Тамара Горіха-Зерня «Доця». Інтро. У холодильнику зяяла діра. Нерівні краї загорнулися, і промінь ліхтарика вихоплював осколок, що припаявся до стінки. Під ногами рипіло бите скло. Згори лилася вода, а замість кухонного куточка громадилися арматура і шматки бетону. Здається, мені нема де жити. Дякую, Кеп. І нема що їсти, бо наш стратегічний запас згорів із холодильником. Власне, цей епізод міг стати відправною точкою історії, як і будь-яка з низки подій, що йому передували, сплітаючись у бездоганний причинно-наслідковий ланцюг, де жодну ланку неможливо ні викреслити, ні оминути. Але для мене, як і для всіх нас, важливіший не початок, а кінець. А кінець полягає в тому, що я жива. Я б поховала це в собі, правда, якби не думка, що десь в Антверпені, чудова назва, люблю, як вона перекочується на язиці тугеньким яблучком, або у Мадриді, або, скажімо, у Києві чи Вінниці, живе така сама 30-літня жінка. І, може, у неї теж нема ні сім'ї, ні дітей. Вона затримується допізна на роботі, паяє свої вітражі, малює, пече хліб чи розв'язує контрольні з учнями. Або геть нічого не робить, а отримує роялті. І ще одне чудесне слово. Вона сьогодні скачала з інтернету рецепт шоколадного торта і стоїть над помадкою, помішує какао з маслом, не знаючи, що її усталений, затишний світ розлетівся на друзки. Це як радіація. Ти її не бачиш, не відчуваєш на смак, тільки в повітрі витає прозоре, і тобі краще випити йоду або тікати, доки не пізно. Я б запитала свою невідому подругу з Антверпена: «Слухай, а тобі є куди тікати? Подивися уважно і подумай, де твої гроші та документи? Де сумка з найціннішими речами, яку ти зможеш винести на собі?» Серед найцінніших речей має бути сухпай і 2 банки тушонки, аптечка з налбуфіном, ліхтар із запасом батарейок, хороший ніж і зміна білизни. Запиши контакти людей, у яких ти зможеш пожити, і намалюй стежки, якими будеш виходити. Якщо ж раптом ти захочеш залишитися, з різних причин, але переважно через власну наївність, якщо ти не наважишся покинути свою майстерню, пожалієш собаку чи сусідку, зрештою у тебе може бути сотня причин залишитися, то тобі доведеться змінитися. Щоб вижити, тобі доведеться померти. Ось дім твій згорів. Згоріла машина, колекція фарфорових дзвіночків і бібліотека. Цього всього нема, ясно? Як і деяких частин тіла, до речі. Подумай, як тобі жити без руки, ноги або з відрізаним вухом. Прийми зґвалтування, як і будь-яку іншу наругу. Абстрагуйся. Тренуйся і будь пильною. Щоб вижити, ти їстимеш землю і годуватимеш землею. Частина 1. Кришталь. Біле на білому. Я себе пам'ятаю з 9-річного віку. Все, що було до, тера інкогніта, чиста дошка, не відгукуються ні спогадами, ні образами. Десь у білому мареві залишилася мама. Мама ж мусила бути, правда? Але в нашому домі про неї не говорили. На всі питання тато відмовчувався, тільки раз прохопився, що звали її Марія, і що вона померла молодою. Так це чи ні, тепер уже не перевіриш. Напевно, я таки схожа на маму, тому що батько був невисоким, опецькуватим, із помітним черевцем і ранніми залисинами.
Я ж не стільки росла, скільки видовжувалася у всіх напрямках. У мене було задовгим усе – ступні, пальці, дитиною перераховувала фаланги, все здавалося, що одна зайва. Лікті, вуха, волосся. На худенькому личку домінував аристократично загострений дзьоб, відволікаючи увагу від надміру тонких, безкровних вуст. Зі своєю комплекцією я могла б надихати Пікассо, але це слабка втіха для дівчини, яка вдягнула ліфчика останньою в класі і то нульовий розмір. Додайте, що я жила читанням, ковтаючи книги на ходу, на перервах, уночі під ковдрою і на уроках під партою. Поглинала друковане слово, як сарана. Мені було байдуже, що саме читати. Зависала над газетним кульочком із насінням або могла зачитатися рекламним буклетом. З однаковим інтересом штудіювала томи російських класиків та новітні любовні романи. І на довершення я любила фізику. Годинами затемнювала кімнату, затикаючи кожну шпарину, щоб отримати власну камеру обскуру. Без кінця експериментувала з лінзами, потім захопилася струмом. Інші дівчата мріяли про наречених, лімузини і курорти, а я ж уявляла себе електриком. Мене заворожувала лаконічна краса схем. Я в задумі механічно креслила розводки, деякі з них були парадоксально абсурдними, але гумор особливо хитрого контуру не було кому оцінити. Та й кому похвалилася? Звичайно, я не користувалася популярністю у наших Дубровицях. По-моєму, у містечку ніхто не згадає, як мене звали насправді. Для всіх, включно з учителями і сусідами, я була ельфом. Дурне, дитяче назвисько, яке взялося не від звідки. Сумніваюся, що батько сам придумав. Він звертався до мене «Ану, ходи сюди». Приліпилося, як жуйка до волосся. Хотілося б вірити, що поза очі мене називали якось інакше, але будьмо реалістами, поза очі про мене взагалі не згадували. Коня коють, а жаба лапу простягає. Це про мене і про наших бурштинових королів. Я не мала і крихти їхньої козирної грації, стилю і шику, який вбирається з молоком матері та живиться великими грошима. Я жодного разу не підкурювала від купюри, тобто взагалі не курила, не розбила не те що машини, а навіть банального ровера. У мене не було шансів красиво відшити залицяльника, бо за 17 років до мене ніхто не спробував залицятися. Розмірковуючи над майбутнім, я дійшла невтішного висновку, що тут мені не світить. Місто, яке жило бурштиновим промислом і довкола промислу, просто не мало застосування для дівчини, яку не видно за держаком лопати. Якби ж то за мною давали придане, хоч землю, хоч щось, та ми були бідними і драними, як церковні миші. А як інакше, коли старий місько, тобто мій батько, тверезим являвся тільки раз на рік, в Страсну п'ятницю, витримуючи через це воістину пекельні муки. Тому уявіть моє здивування, коли, повернувшись додому з атестатом у руках, на випускне я не ходила, у чому та за які гроші? Я застала тата тихим, печальним і прямо стоячим. «Доню, ходи-но сюди, маю розмову». Що таке, нас веселяють? Як виявилося, і так і ні. В одному зі своїх алкогольних снів батько отримав просвітлення. Він уздрів ангела, який зійшов у сяйві білосніжних рис. Божественний голос назвав його лайдаком і гімном. Божественна рука надавала ляпасів, а божественна нога приклалася нижче спини. Так далі жити не можна. Ясно побачив Михайло Павлович і розвинув просто паранормальну активність. За тиждень батько продав нашу квартиру, виправив польську візу та замовив квиток на бусік до Перемишля. Попереду його чекала доля трудового мігранта в Польщі або навіть на німцях,
якщо пощастить. І тому, доню, допоможи зібрати сумки. Тату, а як же я? Що ти? Де я житиму? У Донецьку, у баби. Отак на 17-му році життя я дізналася, що в мене є баба. Про існування Донецька я знала з газет. Якщо ти ніколи не їздила залізницею, то фірмовий потяг «Донбас» – не найкращий вибір, щоб почати знайомство із цим видом транспорту. Але варіантів у мене не було, і вже за 2 дні я стояла на пероні, притискаючи до грудей пакет із одягом, валізу книжок та клітку з 2 кролями ангорської породи. Кролів у останній момент принесла сусідка. Кріль не кінь, тварина тиха і сумирна. Я влаштувала клітку на багажній полиці за матрацами і забула за них. Тим більше мені було про що подумати. Зі скупих татових слів я зрозуміла, що його маму, а мою бабу, звали Ольга Іванівна, і що вони не бачилися рівно 10 років, що він колись пішов із дому з паспортом у кишені і волів би туди не повертатися, якби не крайня потреба. Крайня потреба в моїй особі посприяла формальному возз'єднанню родини, і після недовгих переговорів мене погодилися прийняти на тимчасове проживання. Жити ми мали в Київському районі Донецька, на вулиці Благовіщенській. Слово за слово, і я переповіла свою історію попутникам, парі пенсіонерів та стриженому дядькові у шкірянці. На цьому місці старі перезирнулися і перепитали адресу. «Кушай, дєточка», – зітхнула жінка і передала мені помідор та половину курки. А чоловік у шкірянці помовчав і раптом ні з того ні з сього розказав, як по молодості убив в'єтнамця на базарі. Я з усіх сил намагалася вловити романтику подорожі, про яку так багато читала. Дослухалася до стукоту коліс, які іншим авторам навівали щось зловісне або обнадійливе, а у мене вселяли тільки сумніви щодо надійності конструкції. Вагон скрипів занадто сильно, полиці хилилися занадто круто, підлогою качалася порожня пляшка з-під пива, вологі простирадла смерділи потом і цвіллю. Вранці ми прокинулися від хрумкотіння. На столі сидів кріль і доїдав курячий кістяк. Порожня клітка світила вибитими ґратами, слідів другого кроля не було. Такою і побачила мене баба Оля, брудною, розтріпаною, з подряпаними руками і збитими колінами. Ми з провідником обшукали кожен сантиметр у цьому вагоні, просвітили всі полиці, чемодани, закапелки і туалети. Ми простукали обивку і підняли кожного пасажира. Клята звірина, як у воду канула, і я схиляюся до думки, що її таки спустили в унітаз. «Ну що ж, буває», – зітхнула Ольга Іванівна. «Твій батько мав би знати, тварини в нас не приживаються, крім мишей, звичайно. Ходімо додому». Так у нас і повелося. Новим домом для мене стала хрущовка на 3 під'їзди, пропахла сечею, котами і котлетами. Моя кімната виходила вікнами на училище, і я щоранку спостерігала, як студенти докурюють перед парами. Бабусина спальня дивилася на приватний сектор, хоча це поняття було умовним. Пам'ятаю, як мене вразило, що Донецьк виявився одноповерховим і дуже містечковим. Приватний сектор тут скрізь. Я довго звикала до височенних парканів, до маленьких шиферних дашків, до буйних бур'янів біля кожного подвір'я, до загальної занедбаності. Все, що можна було підв'язати дротиком, тут бовталося на дротику. Все латане-перелатане, на підгнилих стовпах і притрушене чорним пилом. Вугільний пил був повсюди. Цвіт на деревах швидко жух і обсипався. Перший сніг лежав білим і блискучим годину-дві.
Нові черевики лишалися чистими до першого виходу. Та й кожен вихід на вулицю перетворювався на випробування, на боротьбу з пилом, грязюкою і суховієм. У мене виробилася звичка не ходити, а перебігати підтюпцем від стіни до стіни. Не піднімати голову, не дивитися в очі, не привертати уваги. У перший тиждень я влаштувалася на роботу касиром у супермаркет. За кілька місяців мене підвищили до адміністратора, а ще за рік я стала старшим продавцем. Не можу сказати, що ми розкошували, але бабиної пенсії та моєї зарплати вистачало на їжу та комуналку і ще дещо відкласти на чорний день. Жили ми непогано, аби не гірше. День минув і добре. Оглядаючись назад, я вдячна долі за цю кількарічну паузу, яка дозволила підрости і окріпнути, прийняти реалії Донбасу. Реалії наздогнали нас о 3-й ночі 18 листопада 2007 року. Я пам'ятаю той вечір. Ми з бабунею засиділися, вона за серіалом, я за книгою, тулячись до єдиного справного нагрівача. Уже була глупа ніч, коли тишу за вікном підірвав звук сирени. Гудок був такий сильний, що завібрували стіни. Ми вискочили з ліжок і побігли на вулицю. У світлі ліхтаря я бачила біле, воскове обличчя баби. У неї тремтіли руки. «Доця, біда!» Це була біда. На кілометровій глибині шахти Засядька стався вибух. На той час там працювали понад 400 людей. На поверхню піднялося 300. 100 гірників залишилися в забої, і ми 2 тижні разом з усіма чекали завершення рятувальної операції. 3 грудня, після серії повторних вибухів, було ухвалено рішення затопити лаву. 2 тижні над районом стояло виття. 2 тижні йшли похорони. 2 тижні ми з бабою варили коливо і пекли поминальні пиріжки. У нашому домі загинуло 3. 2 вважалися зниклими безвісти. Весь цей час ми трималися разом з іншими. Разом штурмували шахту управління, доправляючись інформації. Разом бігали по ритуальних конторах, замовляючи труни і вінки. Разом стояли на кладовищі. У нашому домі спали чужі діти, ми самі їли за великим столом у дворі. Як один підхоплювали чутки та новини. Ми пройшли усі стадії від відчаю до надії і знову до відчаю. Я ще довго залишалася чужою для цього міста, воно мене все ще лякало і насторожувало. Але щось змінилося. Дім, у якому ти плакала, уже ніколи не буде зовсім чужим. З цієї самої аварії, з цієї страшної нічної сирени почалося наше зрощення і взаємне проникнення з Донбасом. Саме з цього моменту я відраховую події, які підштовхнули мене до вирішального вибору. Тієї зими проросло зерно, яке зрештою зробило мене таким, ким я є. Інсургентом, розвідником і диверсантом. Наші з Ольгою Іванівною дні спливали тихо. Час ми міряли походами на базар та недільними голубцями, планували не далі сезонних покупок. За неписаним правилом я не питала про минулі секрети, вона не посідала на мене з планами на майбутнє. Може, сусіди поза очі і говорили про нас, але прямо ніхто не зачіпав. Ну, хіба Степанида Вікторівна з 28-ї, але це не дивно. Є люди, совість епохи, є мозок. А Степа була печінкою двору. Через неї проходили всі токсини, все кубло пліток, скандалів і ненависті, якими живляться змії під колодами та комсорги на пенсії. Буває, що тебе похвалять і комплімент зроблять, але ти почуваєшся як обпльована. Ні разу не чула, щоб ця жінка почала розмову не з ойкання.
Ой, какая девочка у вас хорошенькая, ну прям как моя внучка. Ой, сколько ей, годик? Не ходит, бедненькая, да? Ой, как жаль. Ой, как тебе хорошо со стрижкой. Все правильно, в возрасте нужно стричься покороче. Ой, я видела вашего мужа в кафе с женщиной. Ой, я вам так сочувствую, мужики всі одинаковые. Але у випадку з бабою вона не на ту напала. Ой, эта современная молодежь, ничего не хотят, никто им не нужен. Я смотрю, и ваша все дома сидит. Они сейчас такие, ни деток не хотят, ни замуж, правда? Баба поважно зупинилася, поставила сумки на землю, зняла і протерла окуляри. От скажи, Степо, як воно так виходить? Відьма у нашому дворі ти, а люди на мене чорті що наговорюють. Де справедливість? А тим часом до нас на роботу почав ходити такий собі Віталік. Бувало, і двічі на день навідувався то хліба купити, то пива. Жінки швидко збагнули, що й до чого, а мені все ніяково. І коли він нарешті запросив прогулятися після зміни, було ніяково відмовити. І коли додому довіз, і коли привів у готельний номер. Якби це був любовний роман, я б розписала докладніше, з красивими епітетами, але правда в тому, що не було ніяких епітетів. По завершенні процесу я так і не зрозуміла, це що, через ці рухи в нас стільки переживань, стільки трагедій, стільки літератури, через ось це, через якусь динаміку? Як ти, нормально? Дякую, супер. Я у ванну, добре? Коли я повернулася з ванни, чоловік уже спав, підібгавши під себе ковдру. Я посоромилася будити, тому накрилася рушником і так задрімала. Зрештою, з моїми габаритами рушника цілком достатньо. Вранці Віталік прокинувся першим. По-хазяйськи ляснув мене нижче спини, скривився. Все-таки, коли жінка важить 42 кілограми, ляскати її треба обережно. Місць для комфортного ляскання не так багато, і повідомив, що ми йдемо вечеряти до його мами. Я не хотіла ніякої мами, але знову ж таки було незручно відмовитися. Тим більше він пообіцяв підхопити прямо з магазину. І справді, з'явився на виході рівно о 7:00, урочистий і з розкішним букетом у руках. Які троянди, дякую. Ти знаєш, мені ніколи не дарували квіти. Так, тільки ти розумієш, я думав, квіти для мами. Ми все ж таки в гості йдемо. Оу, вибач, не подумала. Мама зустріла нас у передпокої, видала кумедні рожеві тапки в білі горохи і запросила на кухню. Вона про мене все зрозуміла, коли ми йшли коридором, тому що за столом усе скінчилося. І з кожним шматочком торта, який ставав поперек горла, мамині губи робилися все тоншими. Віталік виглядав усе бліднішим, а паузи в розмові досягали просто таки театрального драматизму. «Ой, вы так интересно говорите по-українськи. Ви з Западної приїхали?» «Взагалі-то ні. Я з Донецька. У дитинстві жила в Рівненській області». «Ну, я так і поняла. Ой, осторожно, он кусається». Це я підійшла до клітки з папугою. «А как попугай будет по-гуцульски? Пивень, да? Скажите, а корова у вас в селе есть? И что же вы с ней делаете? Доите, да?» «А, ні, тобто так, корову доять, але в нас нема корови. Родители, я так понимаю, с вами не живут. Вы кушайте, кушайте, вот конфеты. Тосенька покупал. Ты сегодня не обедал? Так задержался, я тебя еще всем ждала. Я так волнуюсь, когда он задерживается. У него же режим питания. Я вам потом подробно расскажу. Ему категорически нельзя есть разогретую пищу, только свежеприготовленную. Мы готовим завтрак, обед и ужин маленькими порциями.
Я вам покажу кастрюльки. Зрозумійте правильно, я втекла. Посеред чергової паузи вийшла за столу, вибачилася і запитала, де вбиральня. А вже за туалетом тихенько на пальцях чкурнула до дверей. На вулицю вилетіла так, ніби за мною гналися, не чекаючи ліфта, стрибками через 4 сходинки. І тільки за 2 зупинки зауважила, що крокую калюжами в тих таки рожевих капцях. Я стояла посеред проспекту, дивилася на ноги, і мене розбирав сміх. До гикавки, до бульок з носа, до сліз з очей. Я сміялася, як ніколи в житті, реготала, як навіжена, мало не злітаючи до хмар від почуття неймовірного, нелюдського полегшення. Будемо вважати, що в мене був секс і стосунки, так? Хай короткі, хай усього 3 дні, але кого це хвилює? Я не помру старою дівою, я матиму, що відповісти, коли б хто запитав, так? Мама, я все валитиму на маму. Ми ідеально підходили одне одному, але його мама була проти, і я, все обдумавши, ой, тримайте мене, вирішила. І ще одну річ я зрозуміла на тій такій зупинці. Я більше ніколи не повернуся в супермаркет. Я спатиму під мостом, я ходитиму пішки, я продам свою нирку, але не буду ні старшим, ні молодшим касиром, не розкладу більше жодної палети і не вдягну форму. Я вже казала, що на моєму родинному гербі треба написати «Не зарікайся». Озираючись назад, найбільше дивуюся, що бабуся нічому не дивувалася. Всі подальші події вона сприймала як об'єктивну даність. Ми не сперечалися, мене ні про що не питали, не було ніяких порад. Мовчки вислухала новину про те, що я тепер безробітна. Кивнула на короткий виклад моєї романтичної історії. Вдома нічого не змінилося, тільки голубці перекочували з недільного обіду А на вівторок. А я не мала спокою. Не могла присісти, тут же підривалася йти. Не спала, не їла, прислухаючись до раніше невідомого відчуття, переповненої по зав'язку залитої енергії. У мене іскрило волосся, закладало вуха і горіли кінчики пальців. Протоптала доріжку на пошарпаному килимі, бігаючи від стіни до вікна. Зрештою настав момент, коли я зрозуміла, що більше не можу. Не можу бачити цю вулицю, ці мокрі паркани, я задихаюся від пилу, не маю сили вдихнути, мені тисне в грудях. Сірі коробки за вікном, сірі перехожі, усе сіре, як прибита порохом стара декорація. Я вийшла з усіма грошима і подалася в єдиний на районі художній магазин. Дивуючись сама собі, купила 10 пензлів і цілий кошик акрилової фарби. Білу, сріблясту, синю, рожеву, все, що було. Потім зайшла в аптеку і взяла флакон медичного спирту. Удома зірвала куртку і на бігу скинула черевики. Я не хотіла і не могла згаяти ні секунди, як наркоман, який допався до дози. Ніколи в житті не відчувала такої одержимості, але зараз не було ні часу, ні бажання аналізувати причину. Я вимила спиртом вікно, заливаючи собі руки і штани. Палітри в мене не було, але яка різниця? Видавила фарбу на тарілку, не жаліючи, відразу по півтюбика, і почала малювати по склу. Я точно знала, що я хочу, не маючи уявлення, як саме цього досягти. Це були хвилини чистого підйому, беззастережного натхнення. Здається, працювала стоячи, потім зробила щось типу рештування із 2 стільців. Я малювала зиму. Малювала мороз, яким його пам'ятала з дитинства. Я малювала наше поліське сонце в йорданській воді. Вікно сяяло тисячами сніжинок.
Візерунки накладалися один на одного у складному мережеві невидимих ліній. Мені бракувало фарби. Я додавала сіль, пудру і борошно. Розбила і розмолола 2 чи 3 лампочки, допомагала собі голкою і пір'їною, дихала на вікно, і дихання замерзало на склі. Спливала година за годиною, і крок за кроком вуличний світ зникав. Кімната наповнилася сяйвом, аж очі сліпила, з білими, рожевими і червоними спалахами. Так, видно, мало бути. Ба? Баба Оля стояла за спиною, і по її щоках текли сльози. Ти давно тут стоїш? І що мало бути? Яблуко від яблуньки. Твоя мама вишивала, доню. Вона брала голку і все, відключалася. Кричи, говори, та хоч би й пожежа під носом, голови не поверне. А роботи, які виходили, я ніколи таких не бачила ні до, ні після. Дивишся на неї – один малюнок, моргнеш – зовсім інший. Я затамувала подих, боялася поворухнутися, була впевнена, що баба не знала моєї матері, вона ніколи про неї не згадувала, а тут, виявляється, знала, і то добре. Ба, ти мусиш мені розповісти, я хочу знати, хто вона, як померла, я маю на це право. Так, напевно. Тільки що я можу тобі розказати, що ти зрозумієш? Та її ніхто не розумів. Ми називали її Штундою, Марію цю, бо вона була не від світу цього. Мій місько її зовсім не пара. Та й ніхто не пара, якщо так подумати. І я не скажу, і ніхто не скаже, за що вона мого сина вподобала. Вони ж були, як той лебідь і щука. Все мовчить, все щось своє думає. Заговориш до неї, воно й відповідає, але дивиться на тебе здалеку, наче в трубу. І так здивовано щораз, ніби вперше бачить. По селі навіть спорили, скільки вони пробудуть разом. Ніхто більше місяця не давав. А воно, бач, 7 років вийшло. Ти вже і величенька була, мала пам'ятати. Батько твій тоді сторожем робив, добу через 3. От якось пішов на чергування, вертається, а матері вашої нема. Спочатку і не кинулася, думав, вийшла кудись. Дивно, що доньку вдома покинула, і ні сумки, ні грошей не взяла, але всяка потреба буває. А ближче до вечора шукати почали. Тоді вже й у міліцію подзвонили. Міліція з собакою приїхала, і собака добре слід взяла. Від хати зразу в поле. У нас за городом поля починалися, а через поле ґрунтовка вела. От добігають тією ґрунтовкою до перехрестя і зупиняються. Сюди кукурудза, туди кукурудза, тільки 2 просіки прорубані. І там, де дороги розходяться, прямо посередині слід від багаття. Хтось такий вогонь палив, що на півметра в землю прогоріло. Тільки що там було палено і для чого, невідомо. Біля багаття слід і обірвався. Пес іще покрутився, хвоста підібгав і назад. Розворушили попелище, що вже хотіли там знайти, але марно. Попіл і попіл, а матері відтоді ніхто не бачив. За рік нам видали свідоцтво, що зникла безвісти, та й по всьому. Батька твого в міліцію тягали разів 8, але він усю ніч на роботі просидів, і камера знімала, що не відлучався. Мене допитували, сусідів, усе марно. А життя нам у селі після того не стало. Люди ж які, аби поговорити, роти не закриєш. То в спину сичали, тоді вже прямо в очі, а у кінці нам хату підпалили. Добре, батько іще не спав. Ми повискакували хто в чому, тебе винесли, документи вхопили, речі, меблі, все пропало. Зруб спалахнув, наче бензином облитий, вигорів за секунди. Після того ми і роз'їхалися. Ви з батьком у Добровиці, міськові там роботу дали, а я сюди,
до сестри. Ну а далі ти ж знаєш, тата, як візьме щось у голову. Не писав, не дзвонив, геть чисто пропав. І ось тільки зараз об'явився, попросив тебе прийняти. Баба замовкла, і я мовчала. Доню, таке краще не ворушити. Що було, те було. Але знаєш що? Твоя мамка так само вишивала, білим по білому, цілі картини. За ними з Києва приїжджали, зі Львова, з рук виривали. Живі вони були, ось як це вікно. Частина 2. Смальта. Пропозиція на мільйон. Відтоді моє життя змінилося. Не стало більше маленької продавчині, а натомість з'явилася молода, амбітна художниця, сила таланту, якої вразила галеристів і поціновувачів усього світу. Зараз я веду кілька великих проєктів, зокрема декорую подіум до показу колекції Dior на Паризькому тижні моди та відкриваю персональну виставку в Токіо. Ну або ні. Звичайно, серед сусідів ми набули популярності. На наші зимові вікна заходила подивитися і Валентина Степанівна, і Оксана з кумою, і навіть Петро, він же кумпель. Постояв, покурив, потім попросив закусити. Але проблему безгрошів'я це не вирішувало. По грошах у нас був невеликий запас – місяць-два від сили. Тому ідея малювати щось на продаж стала самоочевидною. Спочатку я взялася розмальовувати весільні та чайні сервізи. На біле тло лягали буйні квіти, метелики, звірята, дитячі личка, все миле, солодке і ходове. Потім почався період ангелів. Ангели у нас гніздилися на тарелях, пивних кружках, поличках, ключницях. Оптимістичні пупси зайняли собою всі вільні поверхні в нашій і так малій квартирі. Довелося зайти у витрати і купити книгу з італійськими фресками для натхнення. Приблизно за рік мені замовили перший вітраж. Я довго не могла відірватися від грубих, нерівних шматочків кафедрального скла, зі вскрапленнями і бульбашками повітря. Скляна мозаїка збиралася сама собою, практично без моєї участі. Настільки було очевидним, що ось той фрагмент тягнеться до цього, а ті два, навпаки, антагоністи, потребують посередника між собою. Я не думала ні про смаки замовника, ні про доцільність малюнка. Мені було байдуже, де стоятиме це вікно. Я розуміла, що довкола цієї роботи треба будувати особливий інтер'єр, але вона того варта. Клієнтка приїхала особисто, у супроводі 4 охоронців. Хлопці мовчки зупинилися в коридорі, вона так само мовчки пройшла через нашу двушку, зазирнула на кухню, а тоді завмерла біля готового вітража. Стояла довго, пауза все тяглася, тільки репів паркет під ногами її ескорту. «Увімкніть світло». «Так, добре». «Підніміть. Поставте навпроти вікна». «Послухай», це вже до мене, «я куплю в тебе ще 8 таких. За умови, що тут, у Донецьку, ти їх нікому не повторюватимеш 2 або навіть 3 роки». На тому і зійшлися. Тим більше з грошима, які мені дали, я могла взагалі нічого не робити 2 чи то пак 3 роки. Набиваючи руку в ремеслі, я виношувала одну ідею. Вона приходила до мене у вісні, спливала перед очима посеред дня. Я бачила велетенську сліпучу кулю, яка своїм сяйвом і присутністю змінює все навкруги. Це була квінтесенція радості і чистоти. Це мав бути схожий на діамант світильник зі складною системою граней і заломів, які б відкидали об'ємну, структуровану тінь. Кришталь
муранське скло. Я годинами викреслювала схеми і зрештою дійшла невтішного висновку, що сама не впораюся. Була потрібна тонка напайка за моїм кресленням, практично ювелірна робота. Треба шукати слюсаря-ювеліра. Не знаю, як де, а тут усі дороги ведуть до баби Маші. Для кого Марчиха, а для кого Марія Павлівна знала все про всіх, як старий мафіозо, тримаючи в руках нитки корисних контактів, знайомств і зв'язків Путилівки. За щасливим збігом обставин вона була бабиною кумою, і раз на місяць виїзне засідання місцевої інквізиції обідало в нас на кухні. Саме з легкої руки Марчихи наш дім повнився порошками від Ейвону та кремами від Оріфлейму, а останнім часом кумасі знайшли нове джерело натхнення в місцевому осередку п'ятдесятників. Вони тепер співали, сипали цитатами з Писання та вели душеспасенні бесіди. Я потерпала від бабів, але в міру. У майстерню вони не заходили, а на кухню я навчилася проникати тінню, так що листочок не вирухнеться. «Тьоть Маш, порадьте толкового майстра по металу. Потрібно одну конструкцію делікатно зварити, щоб акуратно і недорого». «Тю, так іди до Ромчика. Золоті руки. Він тобі блоху на льоту підкує. Такий хороший, а така доля випала, бачиш? Він у нас майстром робив, потім учився на інженера, а після того случая інвалідом лишився. Спочатку випивав трохи, а тоді взявся за голову, відкрив майстерню, цілими днями щось ремонтує. І ось на візьми, журнальчик передаси, а то я забула віддати». Уже наступного дня я блукала промзоною із журналом «Благовісник» у руках. Десь у цих ангарах і гаражах була потрібна точка, але хоч убийте, я не знала, куди далі. До того ж в останній момент перед виходом я замінила зручні розтоптані кросівки на презентабельніші, але тяжкі чобітки, і зараз невимовно страждала, припадаючи на розтерті п'яти. О, здається, тут. Майстерня займала кілька гаражів із прибудовами і загалом справляла враження закинутого полігона. Всередині між двома столами сидів чоловік в інвалідному візку і зосереджено випилював. «Добрий день! Я від Марії Павлівни. Ось, вона просила передати і...» І окуляри полетіли в один бік, деревина в другий, а на мене понеслось перекошене люттю обличчя. «Ти, засунь собі, і цій корові скажи, пришле до мене іще одну монашку, по кусках збиратиме». Він і далі кричав, розпинаючись сильніше, але я вже не слухала. З короткої, але повчальної взаємодії з місцевими наркоманами я винесла одне. За першої нагоди тікай. Не пояснюй, не вступай в розмову, просто тікай. Тому я кулею вилетіла з гаража і одним рухом захряснула за собою важкі металеві двері. З вулиці на дверях був простий засув, і я миттю вклала його в пази. Секунду в майстерні стояла тиша, а потім двері здригнулися від таранного удару. Один, другий, третій. У метал влетіло щось скляне і розбилося на друзки, і раптом знизу повалив сірий дим. Обкурений господар перестав матюкатися і закашлявся. Я чкурнула на безпечну відстань, уже не думаючи про натерті ноги, і зупинилася. Чекай, а якщо він там задихнеться? Хоч і наркоман, але ж людина, як-не-як. Довелося повернутися. У гаражі повно диму, але вогню не видно. Ага, загорілося біля столика з каністрами. Мій псих накинув на них якесь шмаття і збиває полум'я курткою. Але на візку тут не розвернутися. Тісний прохід захаращений, і зараз ця вся халабуда вибухне до дідькової мами. Он газовий балон стоїть. «Тікай звідси, чуєш?» Сама репетую і одночасно кидаюся на допомогу. Відкотила балон,
хапаю другу куртку і так само атакую джерело загоряння. «Вогнегасник на стіні! Дістань!» – хрипить поряд, і я встигаю здивуватися, що він нормально орієнтується у ситуації, а не бачить рожевих єдинорогів чи кого вони там повинні бачити. Вогнегасник, хоч і незручно закріплений, так що з візка не дістанеш, виявився справним. Пшикнув, засичав і видав струмінь піни, яка моментально вкрила всю підлогу, столи і стіни. За 10 секунд пожежа закінчилася. Ми глянули одне на одного, мій нарік сплюнув, відкашлявся і простягнув долоню. «Роман, так що ти там хотіла?» «Взагалі-то гексаоктаедр, 40 сантиметрів у діаметрі». «Ти що, обкурилась?» «Я ще раз тебе прошу, передягнися, га? Невже це так складно? Подумай сама, не сприймають у нас такий стиль, ці твої вічні кросівки. Давай ми закриємо цю тему раз і назавжди. Ну, або до наступного разу. Я ж знаю, що ти не заспокоїшся. Мені має бути комфортно. Я не повинна відволікатися». «Я не розумію, чому тобі не може бути комфортно в платті. У мене є одне, саме твій розмір. Ти просто поміряй і все. Нічого більше не роби. Тільки поміряй». Наша пісня гарна й нова. Не думаю, що я б терпіла це від когось іншого, але Маринка особлива. Це наша ікона стилю, втілення шику та гламуру. Це ретельно виліплена фігура, підбори, декольте, нігті. Це аскетично підв'язаний хвіст, що підкреслює ідеальні вилиці та тонкий ніс. Це глибоко посаджений голос із добре відпрацьованими грудними модуляціями. Маринка – це золото і діаманти, це сяюча біжутерія і не менш сяюча усмішка. Геніальний переговорник – наша секретна зброя. У її портфелі жодного втраченого контракту, її пояс вгинається від скальпів. Ця жінка завжди в центрі уваги. Коли вона заходить у приміщення, присутні на секунди замовкають, а після паузи тон розмови змінюється. Фактично, Маринка є вітриною нашої фірми, нашою візитівкою і талісманом. І тільки вузьке коло обраних здогадується, що у фірми є мозок, шлунок і ноги. Марина з'явилася у майстерні через 1,5 роки після початку роботи. Ми вже переїхали в ангар до Ромчика та більш-менш поділили обов'язки. Я вигадувала нові моделі, малювала і креслила, купувала скло, емаль, смолу, фотографувала вироби для каталогів, писала коротку рекламу і ще виконувала купу дрібних завдань. Роман паяв і варив конструкції, викладав мозаїку за схемою, збирав, виточував, охороняв і возив на своєму інвалідному опелі. Потім до нас прибилося 2 хлопців на підсобні роботи і порізку скла. І ще був Дон, хакер на довірі, який вів сайт і фотошопив, Борисович – експедитор та охорона, і Лариса Петрівна – бухгалтер на півставки, яка приходила раз на квартал і готувала звіти для податкової. На якомусь етапі постала проблема назви. Між собою ми назвали її просто фірмою, але для широкого загалу цього було замало. «Ти розумієш?» – читав Роман прикладний курс донбасології. «Назва має бути солідною і красивою, такою багатою. Бажано, щоб у назві було слово «золотий» і щось таке екзотичне – ра, редикюль, ревматизм, рапунцель. Та ну тебе, я серйозно, щось таке романтичне і позитивне одночасно». Ось так, після певних дискусій, народилося Golden Rose. Просила ж не сміятися. Той період злився в одну суцільну пляму перевтоми. Іноді я відключалася прямо за столом, а прокидалася вже на старому диванчику, не маючи уявлення, хто і коли мене туди переніс.
Моя вага впала нижче від критичних 40 кілограмів. І я на практиці зіткнулася з проблемою, коли маршрут прокладаєш із урахуванням вітру, бо проти вітру зносить. Кілька разів втрачала свідомість біля вітражів, після чого Ромко почав слідкувати за моїми обідами і навчив пацанів ходити на роботу з тормозками. І ще пригадую неймовірну ясність бачення. Здавалося, зі світу зняли паволоку, яка маскувала його красу. Я задихалася від захвату, від всеосяжної та безкінечної краси, яка заполонила все навкруги, яка текла в повітрі, пронизувала руки, очі, груди. Я всотувала ідеальну гармонію лопатої яблуні та дубового листу. Могла годинами роздивлятися власну руку проти лампи, вивчаючи досконале плетиво судин і капілярів. Я брала чорну, як вугілля, основу і оздоблювала тяжкими кришталевими краплями, так, щоб світло, відбиваючись від кожної другої грані, заломлювалося у третій і поверталося до джерела, розсіяне на чисті спектральні складові, знову зібрані через призму. Ідеальна чистота світла, бездоганна чіткість форми. У цьому була магія. Ми обходилися майже без браку, працювали швидко, як одержимі. Я бачила в уяві виріб готовим, довершеним, і доносила ідею до наших майстрів. Хлопці самі тягнулися назустріч, підхоплювали на півслові, і справа горіла в руках. Перебравши кілька варіантів, ми зупинилися на світильниках, як найбільш ліквідних. Кожну одиницю ми випускали малою серією, не більше 5 штук, і супроводжували детальним сертифікатом, де вказували склад, вагу і порядковий номер. Іноді під настрій я бралася за дитячі нічники та вази, а ще майструвала ловців вітру із різноголосими скельцями. Приблизно за рік ми купили першу піч для спікання скла і промислові горілки. Для Романа це означало суттєве зменшення витрат на сировину. Для мене – нові горизонти в плані об'ємного моделювання. Марина прийшла за рекомендацією постійного клієнта і замовила ексклюзивну люстру в спальню. На це я цілком резонно відповіла, що не ексклюзиву ми не даємо. У мене взагалі першим поривом було відмовитися від цієї роботи, але, глянувши на наших чоловіків, я зрозуміла, що пізно. По-моєму, Ромчик навіть торгувався зі мною від імені клієнтки, збиваючи ціну для дорогої гості. Я зробила їй люстру, зробила сама, не довіряючи нікому жодної пайки. 3 тижні не відходила від печі, буквально вишиваючи скляну павутину. Зрештою, у мене вийшла величезна кульбаба, пухнаста і невагома на вигляд, здається, дмухне і полетить. Маленькі парашутики чіплялися один за одного хаотично, невпорядковано, але коли в темній кімнаті вмикалося світло, цей хаос перетворювався на свою протилежність. На перший погляд недбалі лінії світильника давали геометричну вивірену тінь. Якщо правильно повісити, на стінах і стелі оживали читабельні слова і символи, здебільшого непристойні. На демонстрації ми бавилися з вимикачем і не могли зупинитися. Замовниця бігла від люстри до стіни, накриваючи руками тіні, і разом із нею гасала вся наша компанія. «Ну як ви це зробили?» «Послухай», – сказала мені Марина, коли всі відсміялися і відхекалися. «Я знаю, що я тобі не подобаюсь. Мовчи. Я нікому з жінок не подобаюсь. Мене все життя ненавидять. Але це плата за чоловічу любов. Так от, хоч я тобі і не подобаюсь, я прошу, візьми мене до себе в команду. Я хочу працювати з вами. Я хочу продавати такі речі. Я хочу першою тримати їх у руках. Повір, ти не пошкодуєш». І я не пошкодувала. Звичайно, нас вирахували. Це мало статися рано чи пізно.
і нам пощастило, що це трапилося пізно. Як об'єкт для рекету, наша маленька компанія стала цікавою приблизно за рік до того, як напад відбувся, і весь рік я провела в напруженому чеканні. За нами нікого не було, жодного прикриття в органах чи групах впливу, а це означало, що спокійно ми працюємо рівно доти, доки про нас ніхто не знає. А шифруватися команда, у якій більше ніж 10 людей, може місяць-два максимум. Я почала запам'ятовувати обличчя у транспорті, слідкуючи, щоб одні й ті самі люди не траплялися двічі. Записувала номери машин у дворі, подружилася із сусідами. Ми не тримали готівку ні вдома, ні на виробництві, не обговорювали важливі питання телефоном, не ходили на зустрічі з чужими і повідомляли одне одному, де і коли буваємо в певний момент. Ми подбали про систему оповіщення для кожного члена команди, натикали шпигунів у телефони, щоб можна було визначити локацію навіть із вимкненим пристроєм. Не всім це подобалося. Дехто відверто саботував, але і тут нам пощастило. Дуже пощастило. У нашій компанії зачаївся не один параноїк, а два. Сама б я їх не переконала, але на мій бік став наш сенсей, гуру безпеки Борисович, а проти Борисовича виступати нема дурних. Минуле нашого старого було настільки багатим, що він сам плутався, які з численних історій є анекдотом, а які правдою. Тим більше деякі легенди Борисович і вигадував, щедро запускаючи у світ. Здається, він відсидів як мінімум двічі, а руки та плечі в нього засмагали латками в місцях, де колись були татуювання. Йому далеко за 60, і для свого віку він надзвичайно жиловий, гнучкий і сильний. Стріляє з усіх видів зброї, у тирі дає фору нашим пацанам із зав'язаними очима. До речі, у тир ми почали ходити з його подачі, а хлопці оформили собі дозволи на зброю. Борисович нам дістався як внесок Ромчика в корпоративний актив, разом із гаражем, інструментами і стареньким опелем. Щось таке було у їхньому спільному минулому, що переплело долі цих двох одинаків і зробило Борисовича відданою нянькою при Романові, а згодом і при нас усіх. Саме з подачі голов охорони ми не афішували своєї присутності в Донецьку. Цех – закрита територія, чужі туди не допускалися. Нормальні двері і грати на вікна ми встановили з самого початку. Було кілька інцидентів із дрібним криміналом, але авторитету і зв'язків наших хлопців вистачило, щоб відбити атаки. Двічі нас намагалися грабувати, але спрацювала охоронна сигналізація і примчала група затримання. Нас не існувало в публічному просторі міста. Ми не давали реклами, не вішали свої борди. У нас не було вітрини. Ми не терлися біля податкової та міської адміністрації, не контактували з пресою. Замовники знаходили нас через сайт і за рекомендаціями. Останнім часом усе активніше, аж навіть утворилася черга з бажаючих. Непомітно для себе ми стали модними і все частіше клієнти купували, не торгуючись. Я почала відмовлятися від роботи, якщо мені не подобався покупець. Річ абсолютно немислима іще рік тому. Тим не менше, чим ексцентричнішою була наша поведінка, тим більш жаданими і дефіцитними ставали наші люстри та вітражі, і, відповідно, вищою ціна. Захлинаючись під валом замовлень, ми хоч не хоч були змушені визнати – настав час якісно змінюватися. Або ми залишаємося маленькою артіллю і працюємо як кустарна майстерня, або приймаємо принципове рішення і виходимо на новий рівень. Наймаємо людей, розширюємо площу, беремо в оренду обладнання і ставимо моделі на потік. Борисович, як думаєш, нам дадуть хоч розгорнутися? Скільки часу в нас є? До вересня, не більше, і то не факт.
Тому роби закладки скільки можеш і, як казала тьотя Соня, арбайтен. Справа пішла. Добором персоналу займалися Роман із Мариною. Я не втручалася. По факту приймала і вчила всіх бажаючих. Платили ми непогано, розраховувалися вчасно, навіть організовували гарячі обіди в цеху. Я розкидала оголошення про вакансії в інтернеті, але чоловіки з того посміювалися. Ти звикнеш, у нас тут свій інтернет. Он, Борисович сказав, кому треба, люди будуть. Люди приходили. Хтось зникав після першої зміни, хтось навпаки, завмирав біля тиглів, і ми вгадували своїх по азарту в очах, по дрібному перебору пальців, по дозованій суміші нахабства і трепету. До нас підтяглися випускники інтернату, яких держава випустила в світ, не давши за спиною парашута, колишні шахтарі та вчителі, був навіть таксист, щоправда, із дуже короткою кар'єрою в таксі. На мозаїку ми посадили вишивальниць, бо викладка кольорових скелець за схемою має спільні корені з вишивкою бісером. Осінь того року видалася врожайною. Здається, природа, живучи за своїми законами, раптом зірвалася і пішла у відрив. Усе почалося з меду. Меду було з головою. Медові ярмарки переходили один в один, як по естафеті. Мед продавали на вулиці, з медом ходили по квартирах, розгублені пасічники обривали телефони гуртовиків, а ті приймали по 12 гривень за кілограм. Потім пішла городина. Уродило все. Терикони капусти й перцю, відвали картоплі, буряку, моркви й цибулі. Жінки на кутку стали на закрутки, переробляючи несподівано щедрі дари природи. Баба падала з ніг біля консервації, слоїки зайняли кожен вільний сантиметр, і я ночувала на роботі, щоб не чути всепроникаючого запаху лєчо. І останнім штрихом стали гриби, які не проросли, здається, тільки у шахтах. На горі ж грибів було стільки, що їх не збирали, косили. Я навіть мусила лишитися вдома у якийсь із днів, перебираючи відра опеньок. Те саме робилося в бізнесі. Всі гребли і купували, як в останній день. Будували у 4 зміни. Підрядники розривалися між десятками об'єктів одночасно. Місто не спало, місто жерло, танцювало і багатіло, і швидкі гроші сяяли на фасадах, відбивались у багажниках лексусів, випиналися шикарними бюстами молодих коханок. Усе це ревище потребувало визнання, блиску, вивершення і домінування, якщо не над світом, то хоча б над сусідами. Реагуючи на попит, ми запустили лінійку із золотою фурнітурою, і люстри по $3000 розліталися, як гарячі пиріжки. «Доця, от побачиш, щось буде». Вони як подуріли, тільки гроші, гроші, одні балачки про гроші. А кредити? Ти бачила, як вони кредити беруть? Наче не будуть віддавати. Бабо, я не знаю, правда, але нам що з того? У нас кредитів нема. Та я не про те, але нехай. Мені хотілося скласти руки на животі, як Аль Капоне, відкинутися у кріслі і втомленим голосом промовити: «Все, ми виходимо із переговорів, ці люди не готові домовлятися». Ну, або просто перевернути стіл так, щоб кава на підлогу, бризки на стелю і червоне місиво мозку по стіні. Я знала, що так буде. І з самого початку ми зареклися – з попами жодних справ. І доки ми не відступали від цього принципу, все йшло добре. Але ж ні. 2 тижні Марина не злазить із голови. Серйозне замовлення, і таки змусила нас приїхати на інтерв'ю. Ось тепер серйозні люди, служителі культу в кількості 6 чоловік, переконують, що новий храм у Карлівці не мислить свого існування без ось такого вітражика,
і підсовують мені картинку вівтарного вікна Ісакіївського собору. Так прямо всі 30 метрів вам повторити? Ну, трошки менше. Якщо не помиляюся, оригінальний вітраж німці творили 3 роки. Перепрошую, але навіть з урахуванням сучасних технологій я не готова замкнути фірму на одному замовленні на рік-півтора. Тобто, в принципі, ви можете це зробити, просто вас не влаштовують строки? У принципі, ми можемо зробити все, що завгодно, хоч місячну доріжку до неба і назад, але я не хочу і не буду займатися церковним декором, і тому нам нема про що говорити із шановними гостями. Та гості думали інакше. Марина давно мовчала, сховавши обличчя під епічним фейспалмом. Роман відкрито сміявся в кулак, а я борсалась у хвилях найбільш абсурдної розмови. Дуже повільно, щораз відступаючи на нульові позиції в атмосфері загальної недовіри і неприхованої зневаги, власне, я, здається, перезневажала всіх 6. Ми дійшли попередньої згоди. Замість гігантського вітража ми робимо маленький 3х1,5. Тематика – Свята Трійця у модерному форматі, з певними відхиленнями від іконописних стандартів. Попередній ескіз подаємо через 2 тижні і у разі прийняття отримуємо аванс – 1/3 від суми замовлення. Через 2 місяці встановлюємо готовий вітраж під остаточний розрахунок. Порадившись із колегами, суму ми запросили таку, що єпископ крякнув і осудливо перехрестився. Це святе знамення відкрило другий раунд переговорів. Тут уже вони нас затоптали на своєму полі. Хто хоч раз торгувався з батюшками, той мене зрозуміє. У підсумку ми узгодили обкусаний бюджет, який, тим не менш, із головою перекривав і наші накладні витрати, і звичайний прибуток. Так і вийшло, що до листопада я переїхала в майстерню. Я не бачила людей, не цікавилась новинами, не читала газет. Щось їла, очевидно, бо не могла ж стільки часу не їсти. Але уявлення немає, що саме, і хто приносив тарілки та мив посуд. Усе моє життя, весь світ зосередився довкола Кульмана. Ескізи спочатку промальовувалися на папері, потім Ромчик забирав рулони креслень і з технологами вбивали у спеціальні програми, прораховували технічні нюанси, від кривизни згинів до витрат матеріалу. Далі ми всією командою перекочовували в цех, де йшла ювелірна різка скла і паялися невагомі, але надміцні конструкції каркасу. Саме на цьому вітражі ми випробували ноу-хау – спайку шарів із контрольованим градієнтом. За задумкою вікно орієнтувалося на схід, і перші ранкові промені мали сходитися в центрі фігури у вигляді червоної сяючої зорі. День виносу з цеху запам'ятається не тільки нам. 3 основні елементи в сукупності важили понад тонну. Крім того, жоден із них не проходив у двері, і нам довелося розібрати стіну ангара. Викотили ми їх, як давні єгиптяни свої піраміди, на колодках, а вже на вулиці завантажили спеціальним підйомником. Благо, до церкви їхати недалеко, кілометрів 20, але кожну колію і ямку на цих 20 кілометрах я відчула спинним мозком. Коли ми нарешті дісталися Карлівки і розпочали фінальний монтаж, я була на 7-му небі від щастя. Хлопці потім сміялися, що я в ейфорії наново представилася господарям, так ніби не з ними 100 разів узгоджувала нюанси проекту. Установка вітража зайняла 14 годин, усю ніч до світання. На ранок до храму підтяглися цікаві віряни, непримітні чоловіки, притрушені вугільним пилом, жінки в скорбних спідницях, церковне і світське начальство. Ви знаєте, як сходить сонце на Донбасі? Без напівтонів, практично без переходу між темрявою і світлом.
Хвилину тому ми працювали поночі, підсвічуючи собі промисловим прожектором, а за кілька секунд нас сліпить із вулиці. У прозорих променях осіннього сонця фігура Спасителя засяяла золотом, ніби виступаючи зі скла. А потім усе світло зосередилося на рівні серця і спалахнуло пурпуром. І це було так. Це було як орган. Так, це було як проривна, велична органна фуга, яка спадає на тебе лавиною 50 регістрів, до того ж у момент, коли ти цього не чекаєш, наприклад, у лісі або кабінеті стоматолога. Шкода, я так і не навчилася висловлювати почуття. Дивуюсь, як не розірвалося серце від надмірної, неосяжної радості. Ми бачили перед собою шедевр із категорії нерукотворних і знали, що його створили ми. І з нами розрахувалися без торгу, насипом, зі щедрою премією. Як бонус батюшка поблагословив своєю рукою, а жіночки повели мене випити чаю. Я охоче погодилася, роздумуючи, чи не буде нахабством попроситися у них подрімати. Годин так 28. Хлопці тим часом зібрали інструменти, лебідку, рештування, набилися у бусік, як оселедці, та поїхали на Донецьк. Маючи при собі таку суму, вони насамперед повинні заїхати в банк, де на нас уже чекали, а потім на розвантаження. Зі мною лишився один із монтажників, Сергій, зі старенькою нивою. Я присіла прямо під вівтарем, відчуваючи, що свідомість потроху відчалює від тіла. Це була хвилина найвищого душевного тріумфу і одночасно повного виснаження. Все, що я могла, прихилитися до стіни із чашкою в руках, блаженно посьорбувати і милуватися сотнями відтінків благородного скла, видивлятися на просвіт кожну бульбашку, кожну нерівність. Від цього медитаційного споглядання не відволікав ні гул голосів, ні кроки десятків відвідувачів, ні безкінечна трель телефонного дзвінка. Телефон дзвонив і дзвонив, дзвонив і дзвонив, аж раптом я усвідомила, що це ніякий не виклик. Це сигнал тривоги. І ще на початку, коли ми тільки все планували, у нас була розмова з Борисовичем. Послухайте, а у разі чого, до кого нам звертатися за допомогою? До бандитів чи міліції? Ха, доця, це Донбас, у нас тут два в одному. Ну, я серйозно, нам не треба бандюки для декорації, нам потрібна нормальна структура, яка швидко зреагує. Тільки до Комара. Я з самого початку планував із ним переговорити. Так у наше життя увійшов Комар. Чому Комар, не знаю, прізвище чи прізвисько, але так він і представився. Сухий чоловік середнього зросту, коротко стрижений, із сивиною, яку з натяжкою можна назвати ранньою, і таким виглядом, ніби він зараз когось розстріляє, от хоч би муху на вікні, або вчора розстріляв, тобто з типовим виглядом людини, чия служба і опасна, і трудна. У них був гібрид охоронної фірми, спортивної секції та чоловічого клубу. Я взагалі-то сприйняла хлопців скептично, але особливого вибору не було. Плату за послуги вони брали невелику, по старій дружбі з Борисовичем. Звідки в цього діда стільки старих друзів, хотілося б знати. Одного дня на виробництво зайшли мовчазні люди, встановили сигналізацію і грати на вікнах. Просиділа кілька годин із нашим айтішником, після чого телефони та комп'ютери зажили своїм життям, почали регулярно підвисати та самовільно оновлюватися. До речі, Комару я теж не сподобалося. За перших півроку нашої співпраці він не сказав мені жодного слова, усі питання вирішував через чоловіків. Я не переймалася абсолютно, мало які бувають причини мене не любити.
Так ми і взаємодіяли, киваючи одне одному на нечисленних зустрічах, аж доки нас не спробували пограбувати. Місцеві пацани, мисливці за пригодами на свою голову, підважили грати і розбили вікно. І на цьому пограбування року захлинулося. Група реагування була на об'єкті рівно через 80 секунд після сигналу. Прийняли юних бандитів на місці і тут же провели виховну роботу. Ця акція мала для нас не лише безпосередні матеріальні, але й віддалені моральні наслідки. Простіше кажучи, шпана тепер не хотіла з нами зв'язуватися. «Борисович, а давайте якось подякуємо охороні. Ну, не знаю, може їм вимпел із назвою зробити?» «Зроби краще щось для Комарової мами. Лежача вона. Давно не встає». Я подумала і відлила невелике скляне панно з кріпленням на вікно. Тоді в мене був період активних пошуків у жанрі реалістичного натюрморту, і панно являло собою плетиво вишневих гілок із максимально живим натуральним листям і великими, бокатими, тугенькими вишнями. Вишні я виливала довго і нудно, зате вийшов повний ефект присутності. У мене їх кілька разів намагалися відщепнути і розкусити. Подарунок відправила кур'єром із запискою і викинула з голови. 3 дні було тихо, на 4-й прийшов комар. Прямо до мене в майстерню. «Спасібо», каже. Подумав і додав. «Дякую». Тоді ми вперше поговорили. Ну як поговорили? Українською він не вмів ані слова, тому більше кивав, але просив не переходити на російську. «Вы говорите, я ничего не понимаю, но это так красиво». Запропонував мені пройти курс екстремального водіння у їхньому центрі з поліцейськими розворотами та екстремальним гальмуванням. Я подумала і погодилася, тому що після автошколи паркувалася тільки передом, задом наче й не вчили. Графік занять був трохи дивним, враховуючи завантаження обох сторін. Ми їздили вночі або о 6 ранку, тренувалися і на їхніх шикарних машинах, і на нашій офісній Ниві, і припинили тільки тоді, коли я пролетіла трек за 2 хвилини, завершивши ефективним керованим заносом. Відтоді між нами простяглася крихка нитка взаємоповаги. Я іноді приходила на їхні спаринги помилуватися грацією і точністю рухів тренованих бійців, які мали таке ж відношення до спортивних поєдинків, як гострозубий очеретяний кіт до пещених домашніх котиків. А комар час від часу прослизав у майстерню, обдумуючи чергову проблему. Вигляд розплавленого скла, що стікає краплями і переходять у сотні різних форм під рукою художника, справді заспокоює і просвітлює. Зараз, отримавши тривожний код від екіпажу, я за інерцією набирала охорону, не сумніваючись, що комар засік сигнал раніше за мене, і хлопці поспішають на допомогу. Судячи з усього, наших перехопили в Нетайловому. Саме там вони зійшли з маршруту і рвонули на Невельське. Як видно з GPS-у, вони чомусь зупинилися в районі закинутої ферми. Хоч би живі», – молилася я, заскакуючи в машину. Сергій тільки очі вирячив, коли я вихопила в нього ключі і стрибнула на водійське сидіння. «Слухай, наші в засідці, у районі Невельського. Ти лишайся, я поїду подивлюся». «Здуріла, так? Сама лишайся, я їду». «Добре, але я за кермом, а...» «Нема часу на «а». Ми вже неслися повз готельчик Карлові Вари. Далі, не збавляючи темпу, серпантином дворядки за бетонним яйцем зупинки праворуч на ґрунтовку. Тут уже поряд, через посадку і озеро. Не пригальмовуючи на поворотах, «Ой, мамо, я й не знала, що так умію», підлітаємо до ржавих воріт колгоспної ферми. І ще здалеку чуємо одиночні постріли біля вежі, ніби карабін.
Дорога після осіннього дощу перетворилася на ріллю. Грудки землі і глини летять на всі боки. І я відсторонено дякую долі, що ми таки на ниві. Інше авто тут би не проїхало. Ось останній поворот, і ми бачимо епічну картину. Вдалині, в одному з ангарів, заховалася рідна газелька. Перед нами, під водонапірною вежею, застряг паркетник нападників. За ним тулиться сірий форт. І тут же в канаві залягли 6 бандитів, явно не знаючи, що робити далі. Бачу 1, 2, 3 стволи. Але що з того, вони все одно не можуть підняти голови і чекають, доки у стрільця закінчаться набої. Наївні баби-внуки. Не знаю точно, з яким арсеналом їздить Борисович, але на локальну війну вистачить. Та й Ромчик біля нього, якщо живий, кладе ростові мішені з 200 метрів. У будь-якому випадку до приїзду підкріплення протримаються. Ці думки пролетіли за секунди, від моменту, коли ми опинилися на території ферми, і до гучної появи прямо за спинами гоп-стопщиків. Далі все сталося на рефлексах, за секунду. «Держись!» Машина підлетіла на горбочку, як на трампліні, зависла в повітрі всіма 4 колесами і приземлилася посеред бандитів, прямо на чиїсь спини і голови. Щоправда, цього я вже не бачила. Останнє, що пам'ятаю, різкий біль від ременя безпеки і скло прямо перед очима. І темрява. «Лий, лий іще! Вона оживає!» «Так, розійдись, її не можна перевертати!» «Давайте я уколю!» «Не, ну чего вы? У меня укол в аптечке!» «Дихає! Точно дихає! Треба язик виковиряти, щоб не задихнулося!» «Ножом! Сначала ножом зуби розчепіть!» «Умп!» «Що вона сказала?» «Тихо! Щось каже!» «Уб'ю!» Ніколи в житті мені не було так зле. Зір і слух поверталися повільно, уривками, і перше, що я побачила, коли очі нарешті розкрилися – ліс рук. Кожен із присутніх вважав за потрібне тицнути під носа розчепірену п'ятірню. Скільки пальців? Та я рахувала не пальці. Дон, Олег, Ромчик, Борисович, Сергій, Юрка з Толіком. Здається, всі тут. Сергій світить розсіченим чолом, інші ніби в порядку. Тут же комар, гріє руки під пахвами. От що за чоловік? Він навіть стоїть несхвально. Розказуйте. Як ми і думали, їх технічно заблокували на в'їзді у Нетайлове. Як у кіно, підрізали 2 машинами, притиснули до узбіччя, стрельнули по колесах. Але бандити не врахували, що нашого Дона з таксі вигнали за ризикований стиль водіння, і що Борисович усіх замучив вправами у тирі. У нього навіть я знімаю пістолет із запобіжника ще в кишені та цілю в яблучко з 10 метрів. До речі, нічого складного, треба тільки правильно вказівний палець покласти і стріляти пальцем. Вони не чекали від газельки сюрпризів. Але замість того, щоб зупинитися, бусик вильнув узбіччям, пішов на таран, зриваючи дзеркало у Форда, і пролетів уперед, впевнено відстрілюючись. Доки нападники зорієнтувалися, доки завелися, у хлопців була коротка фора. Кілька секунд, але цього вистачало, щоб заскочити на ферму перед переслідувачами і заховатися в ангарі. А далі війна з наступальної перетворилася на позиційну. Наші тягнули час до підкріплення, а ці, видно, просто розгубилися. А потім приїхали ми з Сергієм, і все стало на свої місця. Якимось дивом ніхто не загинув, але 3 з 6 учасників сафарі дістали серйозні переломи. Так що охороні, яка прибула за нами, лишилося тільки зібрати деморалізовані тіла. «Хозяйка, что с этими делать?» Питання з подвійним дном. Але я знала відповідь.
Комар, не може бути, щоб вони у вас ніде не проходили. Організована група зі стволами. Віддай нашим у відділок, хай подивляться, що на них можна навісити, так, щоб вас не турбували. Транспорт трофейний, зброя ваша, десь застосуєте. І дізнайся, будь ласка, хто за цим стоїть, чи їхня власна ідея, чи хтось підказав. Зможете? Не вопрос. По можливості нас не світіть. Понятно. Що с Нивой? А що з машиною? Машина згоріла, як бачиш. Хтось невдало покатався. Хлопці, чого стоїмо? Зніміть там, що можна, бо вже розгорається. Так і вирішили. За деякий час охорона завантажила поранених і від'їхала, залишивши нам свого шефа. Кістяк Ниви догорав у канаві. Я лежала на горбі та спостерігала за пожежею, як Калігула. Роман курив поряд. Борисович із Доном бортували газельку, благо знайшлася запаска. «Ромчику, хлопці, а йдіть сюди. У нас концепція змінилася». «Що таке?» «Ви не їдете в банк. Романе, візьми гроші із салону. Поділи порівну між усіма присутніми, з комаром включно. Це наша премія. Сергію 2000 зверху, компенсація за машину. Чого смієшся? Послухай себе. Ти вижила з Ниви 160 на ґрунтовці. Мовчи. Сірий розказав, протаранила живих людей, сама влетіла у лобовуху. І після цього хоч раз, єдиний раз ти не можеш сказати штука замість 1000? Ну давай, штука баксів, а? Колего, ідіть у баню. Додому того дня я потрапила не скоро. Спочатку ми відвезли хлопців і закинули обладнання на базу. Домовилися, що всі беремо по 3 дні вихідних. Пацанам саме вистачить відгуляти поминки за полеглою машиною. Далі змусили Романа заїхати на мийку і відчистити коляску, яка більше нагадувала танк-амфібію. Потім хлопцям урвався терпець, і вони силою потягли мене у травматологію, не слухаючи заперечень. Черговий лікар діагностував струс мозку і виписав мазь від гематоми. Удар прийшовся у точку, від якої синець розійшовся на все обличчя, як у панди. Повіки набрякли і посиніли, ніс розпух і перестав дихати. А найгірше, я так і не придумала, що сказати бабусі. «Тьотя Оля, ви не хвилюйтесь, вона просто об одвірок вдарилась», – почав з порогу Ромчик, коли ми врешті дісталися до квартири, і осікся. Баба сиділа перед телевізором і плакала. Плакала давно, мокрим було і обличчя, і шия, і хустинка в руках. А по телевізорі показували бойовик. Група поліцейських у чорних шоломах била лежачого. Потім камера вихопила дівчинку, яку тягли сходами. Скривавлене обличчя крупним планом. Когось скинули з пам'ятника. Знову кійки, кров. Це що, у Києві знімали? Ніби Майдан. Але темно, не розбереш. Та що тут відбувається? Частина 3. Патина. Всім пороблено. «Деточка, так что же, когда ваши придут, нас расстреляют?» Я витріщилася на Валентину Степанівну так, ніби в неї виросла друга голова. «Хто це наші? Ви про що взагалі?» «Ну, ваші, бендери». І я не знайшлася, що відповісти. До сусідки я років із 10 ходила щотижня, іноді двічі на тиждень. Приносила обіди, купувала солодощі або маслини, які бабця із задоволенням приймала. У свої 90 з гаком вона прекрасно трималася, зберегла, як мені здавалося до цього дня, світлу голову та відмінну пам'ять,
і могла годинами розповідати про Юзівку, у якій народилася, Сталіно, у якому пройшла її молодість, і Донецьк, яким вона його знала. Я любила її квартиру зі стосами газет і журналів, любила бібліотеку, де повне зібрання Джейн Остін підпирало життєпис Босха та тритомну енциклопедію авіамоделювання. Давно не фарбовані стіни прикрашали картини шістдесятників із дарчими написами на звороті, а в одному з полотен я впізнала колаж Параджанова. «Послухайте, це те, що я думаю? Справжній?» «Да, конечно. Мы с его Светочкой очень дружны были». У величезних окулярах із рекордними діоптріями Валентина Степанівна нагадувала сову. І чашку тримала, як пташка, лапкою, і мостилася на стільці не як усі люди, а боком, на самому краєчку. Я її любила, у тому числі за самоіронію і стоїчне сприйняття вікової немочі. «Деточка, прогуляешься со мной к магазину? Назад я и сама могу, а вот туда против ветра совершенно невозможно, уносит обратно в парадное». Поза очі її кликали фрау, настільки вона вирізнялася серед нас своїми брючними костюмами та малиновими капелюшками. І от тепер. Цілу зиму я мріяла поставити світ на паузу та спокійно подумати. Колись мені трапилося оповідання, у якому герой жив із відставанням на 2 секунди від реального часу. І цієї малесенької затримки вистачило, щоб вибити його з колії і зрештою довести до самогубства. Здавалося, я теж потрапила у фантастичний роман. Може, над ними всіма розпилили психотропний газ, і тільки в мене є імунітет? Або, навпаки, це я збожеволіла, і тому ніяк не вловлю логіку і смисли оточення. Чи сплю, і це затяжний сон? Або наслідки аварії. Раптом мозок після струсу так і не зібрався докупи. Усі змінилися. Я перестала впізнавати тих, із ким жила і працювала останні 10 років. Мало того, я їх відверто боялася. Вони почали багато говорити. Сусіди буквально чатували на лавочці під будинком. Було неможливо купити хліба, щоб тебе 12 разів не зупинили дорогою. Вони вірили у правий сектор, бандерівців, Чупакабру і десант марсіан. Києва нема, він лежить у руїнах. Американські диверсанти отруїли воду, і тому можна пити тільки бутильовану. Столична влада наказала підірвати шахти і затопити Донецьк. На Майдані спалили наших ребят, а беркутівцю викололи очі. У дім до жінки увірвалися зі зброєю і прострелили ногу. У який дім? До якої жінки? У різних оповідачів версії відрізнялися, і небога з простреленою ногою кочувала від Слов'янська до Горлівки. Поїздки у транспорті перетворилися на муку. Щоразу, куди б ти не їхала, у салон заходила людина з телефоном у руках і дуже голосно розмовляла, втягуючи в розмову всіх присутніх. Історії повторювалися, і я навіть виділила кілька сценаріїв. Це був дідок Віщун і невістка з Києва дзвонила, або у дочки на роботі сказали. Спочатку я сперечалася, але виходило погано. А одного разу мені плюнули в лице і виштовхали з маршрутки. І після того я затикала вуха навушниками, вдаючи, що мене тут немає. Якось на Артема побачила, як пенсіонери напали на знімальну групу, трощили камеру і били оператора. Нечисленні перехожі відверталися, тут же стояв наряд міліції, старанно вдивляючись у інший бік. Я підбігла і, щось приговорюючи, почала виштовхувати хлопчину-журналіста з агресивного натовпу. Від несподіванки діди розступилися, а потім взялися за мене. «Ти хто такая?» «Я местная.
живу здесь. Местная? А ну, покажи, где континент. Вон там. Врешь. Никакая она не местная. Континент не там. І я зависла. Я абсолютно точно знала, де цей торговий центр, бо саме туди йшла. Та що ж таке, хто вони такі? І тут, бачу, до нас підходить молодик у спортивному. Так, що у вас? Так вот, рішуче хапаю чоловіка за руку. Пенсы с ума сошли. Доказывают мне, что континент возле Донбасс-арены. Не связывайтесь с ними. Розвертаюся і йду. Мене ніхто не зупиняє. Краєм ока бачу, що оператор із камерою втік. Острівцем здорового глузду залишалася робота. Можливо, ми непогано платили або просто пощастило, але ніхто з наших робітників не ринувся в оплачувані тури одного дня на Київ. Ми закрили рік на новорічних замовленнях, але в середині лютого настав повний штиль. За тиждень жодного контракту, і, порадившись, ми відправили людей у відпустку. Я кілька разів підходила до пам'ятника Шевченку, де збирався Донецький Євромайдан. Постояла неподалік, але так і не наважилася приєднатися до активістів. Їх було мало, людей 20, коли 50, і вони стояли там, як мученики на лобному місці. Хто не йде, той штурхне чи плюне, чи так клянуть. Темніло в очах від однієї думки, що я буду в тому ж становищі, що всі витріщатимуться, і я тікала, зневажаючи себе за боягузтво. В інтернеті було легше. Я додалася в патріотичні групи на Фейсбуці та у ВКонтакті і хоробро лайкала тематичні пости. Загалом життя змістилося у віртуальну реальність, тому що у справжньому все було незрозумілим і страшним. Я тиждень набиралася духу, щоб запитати Ромчика і Борисовича, що вони думають про Майдан, і прямо при них розревілася від полегшення, коли почула «Надіюся, зека сковернуть». А потім настав день, коли я припинила боятися, коли страх пішов, залишивши по собі гаму інших почуттів. Напевно, так не боїться повітряний гімнаст, коли летить назустріч своїй трапеції, або мисливець, піднімаючись із ножем проти вовка. За іронією долі, День Незалежності нової мене почався з візиту тієї таки сусідки. Валентина Степанівна піднялася до нас, чого не робила з самого Різдва. Потопталася на порозі, обережно примостилася на дивані. Було помітно, що вона готувалася до візиту. Сіру кофту прикрашав фетровий букет. На сухих артритних пальцях виблискувала пара перснів. Прийшла вона не з порожніми руками, а принесла 3-літрову банку з медузою, тобто з чайним грибом. Це було мудро. Неможливо ображатися на людину, яка виростила для тебе чайний гриб. «Ты знаешь, деточка, я сьогодні літала. Во сне». «І куди ж ви летіли?» «В холл. По коридору направо. Невысоко, где-то полметра від землі». «І як саме? Руками махали чи так, на помелі?» «Ты не поверишь, но совершенно естественно, лежа лицом вниз. Я всю пыль на паркеті рассмотрела, пока долетела». І тут ми глянули одна на одну і забулькали сміхом. Я згиналась від реготу, вона ж дрібно трусилася, притримуючи рукою вставну щелепу. І в той момент усе було як раніше, ніби чужий вийшов із захопленого тіла, і маріонетка стала вільною. А потім ми включили телевізор і побачили стрім з Інститутської. І тіла на Майдані, чорний хрещатик, оголошення про кількість жертв, яких прибувало з кожною годиною. Я просиділа перед екраном до вечора, а коли піднялася, страху вже не було. Ми провалюємося у кролячу нору. Усе, на що можна було опертися, розсипається під руками на порох.
Тут реальність розходиться зі здоровим глуздом. Я заплющую очі і вдаю, що мене немає. Ущипніть мене хто-небудь. Я равлик, я пасочка, я декорація, я скіфська баба. Проста українська скіфська баба. 300 бомжів захоплюють обласну адміністрацію. Прориваються в кабінети, виносять телевізори, кондиціонери і недопиті чайні пакетики. Епічна сила, озброєна палками, газовими балончиками та тижневим перегаром, раптом валить владу. І власть відступає, піднявши лапки. Ви серйозно? Вони скидають прапори України так легко, ніби в паперових декораціях. І я не можу зрозуміти, то що, цей прапор, ця держава, виявляється, були несправжніми? Чому міліція начепила колорадки і стоїть, склавши руки? Чому з мене сміються вголос, коли я запитую про присягу і честь мундира? І чому тут, удома, всі такі спокійні, ніхто не б'є в набат, не голосить, не вибігає простоволосим на вулицю і не кличе на допомогу? Місто заполонили автобуси з російськими номерами. Акаючи і штокаючи, туристи вигрібають спиртне в супермаркетах, п'ють і їдять на газонах, тут же мочаться у дворах, а наші проходять, не піднімаючи очей. Ніколи в житті я не почувалася такою самотньою і безпорадною. Біля нас із бабусею утворилася порожнеча. Сусіди, друзі, які забігали мало не щодня на пироги, раптом забули до нас дорогу. Баба Оля затихла. Я йду з дому, вона ще спить. Приходжу, вже спить. А з відра все частіше вигрібаю порожні пляшки з-під вина. І в мене немає духу поговорити з нею про це, а вона не питає, куди і з ким я ходжу. Ромчику, що будемо робити? А що робити? Тікати тобі треба. Ти що, не бачиш? Тут зараз усе піде по пизді. Тікай і бабу вивозь. А ти? А ми тут повоюємо. Вони нас не дістануть, суки. Взагалі-то це була правильна тема. Спакувати обладнання, взяти старих та їхати звідси, доки стане бензину в баку і грошей на карті, чим далі, тим краще. Допускаю, у наступному житті я оберу логічний шлях і втечу на хутори за перших ознак руського міра. А тут я вийшла у двір, глянула на березневі калюжі, на чорні відморожені дерева, на ще чорніші паркани і гаражі, на целофановий пакет, який заплутався у гіллі, на сонце над териконом, на масний дим із ТЕЦ. Потерла свіжий опік на руці від розплавленого скла, пройшлася очима по розчахнутих каркасах недороблених вітражів. Дурак ти! Нікуди я не тікатиму. Де Борисович? Борисович із хлопцями пропадають у воєнкома. Формують списки територіальної самооборони. Буде батальйон Донбас, чи якось так. Романе, знаєш що? А пішли з тобою сядемо на телефони. Давай обдзвонимо наших клієнтів у Києві та по областях. Хай скажуть, що там у них відбувається. Не може ж бути, що України ніде нема. Десь то вона є. Повинна бути десь тверда земля. Давай подивимося, на чому ми стоїмо. І ще, у мене на Фейсбуці є група. Я закидаю інформацію про Донецький Майдан. Треба прочесати учасників і зробити закритий час для координації. Слухаюсь, мій фюрер. І це не жарт, до речі. Я колись піддивилася, він мене і в телефоні записав як фюрер. На початку березня наші провели кілька акцій, які виявилися досить успішними. 4 числа зійшлося до 5000 людей. Виступали, співали гімн, машини, проїжджаючи, сигналили, водії махали руками. Я тримала свою вудочку з прапором і на мить повірила, що все буде добре, що ми таки переломимо ситуацію,
страшний сон закінчиться. Ми були окрилені і трохи розслаблені, довго не розходилися, обдумуючи деталі наступного виступу. Назавтра ми запланували сюрприз – розгортання гігантського прапора України. Його пошила Марія Олексіївна, шахтарська вдова, у своїй мікроскопічній квартирі на звичайній побутовій машинці. Не уявляю, як вона не потонула під кілометрами шовку і нічого не переплутала. Коли полотнище склали на ковдрі, виявилося, що воно не проходить у двері, і його ледве винесли з під'їзду. На рекордний прапор збиралися сім'ями, з дітьми. Начальник міліції, такий собі Романов, особисто гарантував, що мітинг пройде спокійно, патріоти будуть під охороною. У новинах потім передавали, що нас зійшлося до 10 тисяч. Може і так, я тоді не вміла рахувати кількість демонстрантів. Знаю, що це було людське море, що ми обнімалися, тиснули руки, що голова паморочилася від полегшення. Нас було так багато, ми ось тут, усі разом, не боїмося подати голос, не боїмося заспівати свій гімн. Молоді мами і пенсіонери, студенти, глави сімейств, футбольні фанати і школярі, дядьки з села і модні донецькі штучки стали раптом рідними і своїми, хоча ніколи не перетиналися у минулому житті. Ми всі зробилися українцями і несли свою Україну, як атлет несе олімпійський вогонь вище неба. Не можу сказати, що ми розслабилися, ні. Правильніше буде, ми ще не напрягалися як слід. У більшості не здогадувалися, із ким саме маємо справу. Не знали, який підлий ворог нам дістався. Ми вийшли на Майдан переконувати, вони прийшли убивати. От і все. Коли людська маса сіпнулася і подалася з одного боку, залишаючи тіла на бруківці, я не відразу зрозуміла, що відбувається. Нападників було значно менше, ніж нас, кілька сотень, але це були добре підготовлені бойовики. Вони не витрачали час на розмови, вони битами і арматурою трощили кістки і голови, стріляли в натовп, закидали людей петардами і димовими шашками. Їм було байдуже кого бити – жінок, дітей, старих. Вони цілеспрямовано сіяли паніку, не зустрічаючи опору. У якийсь момент я зрозуміла, що падаю, і що це буде останнє падіння у моєму житті. Я відчайдушно хапалась за повітря, чиїсь спини, зриваючи нігті об куртки і рюкзаки, але марно. Нога застрягла в щілині між плитами, і я вже чула, як хрустить і ламається щиколотка, але нічого не могла вдіяти. І раптом підбігає один із міліціонерів, які стояли по периметру і вдавали, що їх це не стосується. Підбігає, хапає мене за комір, як кошеня, і буквально закидає під шатро нашого прапора, у натовп до своїх. Далі я мало бачила за спинами, лише чула крики з того не прокльони. Хтось лаявся, зриваючи горло, хтось молився. Певно, від переліку і зворушення я згадала слова, які ніколи спеціально не вчила. Просто знала, що це 90-й псалом «Оберіг солдата». «Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться». Що ж там далі? «Впаде 1000 збоку від тебе і 10 000 праворуч від тебе. До тебе ж не дійде». Рядки лилися один за одним, і я згадала, що мама читала це щовечора, як колискову. Здається, якщо трохи напружитися, я навіть голос згадаю. «Мамо, мамо, від чого ж ви нас відмолювали?» Події наростали так стрімко, що навіть зараз, через короткий час, я плутаюсь у хронології. Уся справа в адреналіні, я так думаю. Азарт і адреналін переповнювали єство та рвалися назовні, вимагаючи якоїсь дії. Всидіти на місці було неможливо. Ми не їли, ми майже не спали.
Ми закидалися пігулками кофеїну і цілодобово висіли в чатах і на телефоні. Вперше у житті я відчула, що таке нервова лихоманка. Це коли тремтиш від хвилювання так, що чашка випадає з рук, і не можеш слова сказати, бо щелепу заклинило і кришаться зуби. До наступної акції я підгувалася ґрунтовно. Ніяких підборів, сумок, рюкзаків, волосся у гульку на потилиці, під курткою 3 светри, які теоретично мали пом'якшити удар. Питання йти чи не йти не стояло. Я мусила бути там, на площі, разом з тими, кому я вірила і кого поважала. Нехай я крапля в океані, і нехай той океан безмірно далекий від нас, ми все одно повинні вичавити з себе все до останнього, вдихнути сили в цей кволий рівчак, який донесе наші води до великої України. Ми бачили гниль повсюди. Дуже швидко зрозуміли, що ні в адміністрації, ні в прокуратурі ми не отримаємо допомоги. Мало того, будь-який контакт із чиновником чи силовиком крив у собі загрозу. У нас зникали люди. Після кожного мітингу міліція затримувала активістів, і лише невелика частина виринала в судах із штрафами за адмінпорушення. Багатьох не знаходили, і наші спільноти в соцмережах переповнювалися фотографіями зниклих безвісті. Я з дівчатами взяла на себе пошуки в лікарнях. Довелося завести знайомства та підігрівати медсестер і санітарок, які зливали інформацію про пацієнтів із кримінальними травмами. Почастішили напади на друзів із нашого кола. Били, підрізали не тільки причетних до організації виступів, але й журналістів, які писали про наші акції, лікарів, які надавали допомогу пораненим, дівчат, які варили їсти і поселяли іногородніх. У гаражах та на стоянках горіли машини. Дуже страждали діти. Якщо у школі дізнавалися, що тато або мама ходять на українські демонстрації, дитину починали травити найгіршими і найбільш садистськими способами. Окремим випробуванням стала їзда з патріотичною символікою. Коли машина з прапорцем пригальмовувала на перехресті, на неї налітала зграя тітушок чи скажених пенсіонерів, або збірна команда і тих. Виламували двері, розбивали вікна, дзеркала, у салон летіли бомби з борошном, зеленкою або калом. Після кількох випадків жовто-блакитних машин на вулицях відчутно поменшало. Великий захід запланували на 13 березня. Крім концерту, чекали на виступи кількох київських політиків, а також церковних ієрархів. Оргкомітет падав з ніг. Я ніколи не думала, що влаштувати мітинги настільки клопітка справа. Купити тканину на прапори, домовитися про вудочки, привезти апаратуру на сцену, знайти саму сцену. Жодна з місцевих компаній не хоче зв'язуватися, організовувати транспорт для активістів із району, розмістити і погодувати приїжджих, намалювати плакати, подбати про зв'язок, написати релізи до акції, дати інтерв'ю, налагодити стрім, підтягнути учасників для живого включення, продумати порядок виступів. Голова йшла обертом, але ми були щасливі в цій колотнечі. Здавалося, ось трошки, зараз дотиснемо, і ще кілька акцій і все налагодиться. Подивіться лишень на ополченців, які через день штурмували то ОДА, то міську адміністрацію, на цю вбогу алкоголічну неміч, на наркоманів та бомжів із усього міста, які сповзлися туди за своїми грішними трудоднями, і порівняйте з нашими людьми, світлими, розумними, сильними. Ми підбадьорювали одне одного в сподіванні того самого світанку, який обов'язково настане. Добро перемагає зло, так? А ми були на світлій стороні, я вам гарантую. Вранці напередодні мітингу хтось мені дзвонить з незнайомого номера. Відповідаю і раптом чую нашого колишнього начальника охорони. Сказати, що я здивувалася?
нічого не сказати. Я комара не бачила з осені і спеціально про нього не розпитувала. Серед наших активістів його не було. А що це означає? Правильно, тому і не розпитувала. А тут він сам телефонує і просить зустрітися. Та на зустріч я не прийшла. Уже зібралася і навіть очі підфарбувала, а потім взяла і не поїхала. В останній момент передумала. Попросила Борисовича сходити замість мене, дізнатися, що органи від нас хочуть. Борисович віддзвонився за якусь годину із неймовірною новиною. Виявляється, комар привіз для наших хлопців цілу машину кійків, щитів та балончиків із сльозогінним газом. Просто буркнув, щоб голої не стояли, і наказав швидко перевантажити. Борисович на радощах смикнув першого, хто був неподалік на колесах, такого собі Костіка, напакував повний салон скарбів і рвонув у штаб-квартиру. Нашому несподіваному благодійнику не встигли подякувати. Він розвернувся і пішов, не прощаючись. Про мене, до речі, не згадав жодним словом. Я подзвонила сама, хотіла вибачитися за свою відсутність, але ранковий номер уже не обслуговувався. На площу Леніна ми прийшли завчасно, і тут нас чекало два неприємні сюрпризи. По-перше, частину території окупували прибічники Руского міра. Їх було небагато, але вони зайняли стратегічну висоту біля пам'ятника. На передньому плані стояли вже звичні шалені пенсіонерки і тітки з плакатами «Путін помоги», а за спинами жінок кучкувалися тітушки. І друга новина, від якої я просто заніміла. Кійків і щитів не було. До оргкомітету підійшов Костік, руки в боки, і повідомив, що машину з вантажем лишив за пару кварталів, мовляв, нема можливості проїхати далі. Але ви не хвилюйтесь, з міліцією все домовлено, мітинг виключно мирний, ніяких ексцесів не допустять. Доки чоловіки між собою розбиралися, я вирішила сама подивитися, де та машина, і навіть проштовхалася через натовп до виходу. Наших зійшлося чимало, у багатьох в руках парасольки. Навчені гірким досвідом, дівчата планували захищатися парасольками від яєць та іншого непотребу, який летітиме в голови мітингувальникам. Маневрування через площу забрало чимало часу, і я вже була майже на виході, коли знову задзвонив телефон. З Оксанкою ми не дружили. Взагалі-то я ні з ким не дружила. Не було в мене на це ні часу, ані хисту, але з Оксаною, в принципі, дружба була неможливою. Я дрібна і худа, вона втричі більша, двома пальцями охоплює мій зап'ясток, і ще лишається місце. У мене лікті й коліна, у неї м'яке і ямочки. Я мовчу, вона щебече. У мене все всередині, у неї жодного секрету. Я так і не навчилася ладнати з чоловіками. У неї один коханець дихав у потилицю іншому, іноді стикаючись на порозі. Ні, ми не були подругами. Просто так повелося, що ми разом їли. Оксана забігала на вечерю до нас із бабусею, шукаючи тиші. Мене не втомлювали її монологи, і я могла спокійно малювати під рівний плин безкінечних історій. Я не коментувала, а переважно кивала і слухала. Зате сусідка хвалила мої роботи, навіть чорнові, і не давала викидати ескізи. Удома в неї було 6 братів і сестер, а ще мама, яка вибивалася із сил, тягнучи їх усіх, і татова фотографія. Тато Шахтар одного разу не піднявся на поверхню, і ми всім двором сиділи на його заочних поминках. Це така церемонія, коли похорон є, а тіла немає. Я пам'ятаю, як оформляли пенсію по втраті годувальника для цієї родини, скільки кабінетів обігали, і як Оксана приходила до нас і мовчала. Мовчала недовго, десь із тиждень, а потім повернулася у звичний для себе режим. Я знала все про її кавалерів, про навчання у педагогічному,
про перипетії з пошуками роботи. Це була одна з тих рідкісних жінок, яким пасувало вчителювання. Вона любила дітей. Її не оглушали шкільні крики і запахи. Вона часто затримувалася на роботі, досиджуючи зміну з останнім учнем, і ніколи не скаржилася. Тому, коли Оксана заявила, що йде зі школи нянею у сім'ю, я, чи не вперше за історію нашого знайомства, спробувала її відрадити. Служити їй випало чи то в сестри, чи то в небоги самого Ахметова. Перед наймом кандидатуру довго перевіряла внутрішня служба безпеки, а в процесі залякали так, що дівчина приходила до мене і показувала на мигах, остерігаючись промовити зайве слово. «Слухай, ну це ж добром не закінчиться. Тікай звідси». «Та я ще трошки. Ти розумієш, там хлопчик такий, маму боїться, батька боїться, охорону боїться, всіх боїться. А мені цукерку в кишеню підклав. Для нього це ти не уявляєш. Там баба побачили з матір'ю, коршунами на нього налетіли. Нельзя, нікогда не отдавай своє нікому». Воно зіщулилося, плаче, а вчора я знову в сумці цукерку знайшла. І от зараз, стоячи на площі Леніна в товаристві 2000 пасіонаріїв, під шквалом яєць, плювків і прокльонів з одного боку, і оплесків сирен та криків підтримки з другого, я приймаю розпачливий дзвінок. «Будь ласка, я молю, будь ласка, приїжджай прямо зараз. Вони сказали, що уб'ють, якщо я не з ними. Сказали, що закопають прямо тут. Будь ласка, зроби щось». І з великими трудами, продираючись крізь ридання й істерику, я зрозуміла, що господарі вирішили виїхати у Росію і повідомили няні, що в неї година на збори. Малюк полюбив няню, значить, вона їде в Ростов. Це не обговорюється. Коли Оксана заперечила, що в Ростов вона не поїде, їй показали, куди можна запхати свої бажання. Я задумалася. Звичайно, момент більш ніж невдалий. Але коли хтось із клану Ахметових обіцяє тебе убити, то краще виходити з припущення, що тебе таки уб'ють. Тобто в Оксанки була година часу, а потім доведеться шукати її по всій Росії. Так, без паніки. Речі зібрала? Через 10 хвилин передай охороні, хай вантажать, а сама спокійно йди за ворота. Я чекатиму під двором. Тебе підберу. Телефон тримай при собі. Вибираюся з майдану, хапаю першу попутку та лечу до їхнього котеджу. Ми під'їхали саме вчасно. Перед нами відчинилася хвіртка, і на вулицю вислизнула перелякана тінь у халаті та домашніх капцях. Пригальмовуємо біля дівчини. «Давай, заскакуй!» І ходу звідти. І ще таксист делікатний трапився, їхав швидко і без зайвих запитань. Оксана виглядала погано, запухла від сліз і з помітною плямою від ляпаса на щоці, практично роздягнена. От куди її таку? «Гроші маєш якісь, документи?» «Ні, все там лишилося, і паспорт у них, у мене тільки карточки». Не знаю, чи правильно я вчинила, але не придумала нічого іншого. Ми приїхали на вокзал, я вигребла готівку, віддала свою куртку і кросівки та посадила дівчину на автобус до Дніпра. У Дніпропетровську в мене є знайома директорка дитбудинку, нормальна жінка. Кілька років тому їй, як сліпій курці просо, трапився спонсор, який по-багатому відремонтував спальний корпус. Наша фірма ставила світло, і всі робочі моменти узгоджували саме з директоркою. Потім, за місяць чи два, я заїхала провідати сиріт і помітила, що весь декор на своїх місцях, жодного бра не вкрадено. Після того ми тримали контакт із Степанівною. Я іноді малювала з її вихованцями, збиралася взяти кількох випускників на стажування, але не встигла. Тому зараз подзвонила саме до неї. «Вам потрібна класна вчителька, яка любить дітей?» Домовились ми швидко.
Дівчину мали зустріти на місці, оформити втрату документів та поселити в інтернаті. Наскільки я знала Оксану, сьогодні вона поплаче, завтра втішиться, а післязавтра сама повірить, що була народжена для роботи в цьому закладі. Ми обнялися на прощання. Я ткнулася носом у сонячне сплетіння дівчини, вона цьомнула мене в потилицю. «Послухай, я навіть не знаю. Ти розумієш, я так дякую, якби не… Так, давай без цього стрибай на місце. Приїдеш, подзвониш. Я теж за тобою скучатиму». Я дочекалася, доки автобус від'їхав. Довго махала у спину, а потім у чужих капцях побігла назад на майдан. Було вже темно, коли я дісталася площі. І ще на підході зрозуміла, що все погано. Натовп не наш, люди не наші. Крики, лемент, під ногами бите скло і пластик. Усі верещать, і я спочатку не можу розібрати, що вони скандують. «На колені! На колені!» Та що ж це таке? Когось б'ють, я бачу, як десяток молодиків накинулися на чоловіка, повалили, стрибають по голові. На мене летять бризки, кров. Господи, вони його убивають. Нема чим дихати. У повітрі сморід від газових балончиків. Тут і там піднімаються стовпи димових шашок. Прямо переді мною у натовп в'їжджає швидка, і мені вдається прилаштуватися за нею. Людська маса неохоче розступається, і ми рухаємося на захід, до епіцентру подій. Краєм ока бачу ряди міліції. Вони прикриваються щитами і просто стоять. Куди ж ми йдемо? Попереду видніють контури розгромленого автобуса. Вікна і двері горять, все в диму. До стінки притиснута група хлопців. Хтось пригнувся, хтось упав на коліна. У них летить каміння, арматура. Хлопці в крові, кругом море крові. Залізний запах накладається на сморід газу. Нарешті міліція пробиває коридор між автобусом і швидкою, і до машини несуть чоловіка. На светрі розпливається чорна пляма, і на тлі цієї плями повне обличчя відділяється абсолютною білизною. Хлопець без свідомості, а може і мертвий. Я відсторонено дивлюся, яким боком ноші заносять у швидку, вперед ногами чи головою. І не можу згадати, як же правильно, коли людина жива. Я давно вже боса. Капці загубилися, під ногами мокро і слизько. Розумію, що потрібно вибиратися, але не знаю, у який бік мені йти. Ця площа здається безкінечною. Куди ни кинь, скрізь крики, вереск, лють, скрізь бійня. Одна частина мене знає, що це все не справжнє, що це сон, страшний сон, і ми зараз прокинемося. Інша фіксує події, як на кіноплівку, і в голові стукотить нав'язливою думкою. Я свідок, я свідок, я свідок. Кому і для чого я свідок, якщо я зараз упаду? У цьому місиві навіть кісток не залишиться. «Чего встала? Быстро внутрь залізай, слышиш? Бля, ти глухая?» кричить фельдшер швидкої, і раптом виявляється, що кричить мені. Недовго думаючи, стрибаю в салон, і машина зривається з місця, перекриваючи сиреною ревище натовпу. Хлопця не довезли. Він помер у швидкій. Звичайно, на той момент я не знала, що йому 22 роки, і це єдиний син у батьків. У кареті я бачила лише руки лікаря, руки в крові. Кров заливала ноші, підлогу, спочатку майже чорні, а потім усе світліші рівчаки підбиралися до мого сидіння. «Безполезно, не довезем». Але навіть після цього «безполезно» вони не здавалися, і це було схоже на греблю. Так, на спортивну греблю, коли спини поперемінно розгинаються і капітан відраховує ритм. Раз, два, три, раз, два, три. Але я вже знала, що труд цей марний, що перегони програно, і тіло, над яким вони так тяжко працюють, здригалося порожньою оболонкою. Ніколи раніше я не стикалася зі смертю, тим більше ось так, віч-навіч,
але впізнала її. А потім вони зупинилися. Медсестра відкинулася до стіни, тяжко дихаючи. Лікар витяг із кишені пачку цигарок і закурив прямо в машині. Водій простягнув руку і виключив сирену. І рація, яка до того шипіла щось нерозбірливе, заполонила голосами весь салон. «Ти ранена?» Нарешті всі подивилися на мене. Не маючи слів відповісти, я просто похитала головою. «Знаєш його?» «Не знаю. Можливо. Куди ми їдемо?» «Калініна. У нейрохірургію. Прошу висадити мене прямо тут, не маючи уявлення, де ми насправді, і як я доберуся додому через усе місто в такому вигляді. Але байдуже, я просто не витримаю більше в цій швидкій». «Хорошо, только оставь свои данные, может, вопросы будут. Все-таки свидетель». Киваю і диктую телефон та ім'я. Звичайно ж вигадані, і лікар це розуміє, але записує. Машина пригальмувала. Я вийшла на вулицю та озирнулася. Я впізнаю це місце не біля лялькового театру. Розумію, що потрібно дістатися додому, бажано не привертаючи до себе уваги, і згадую, що готівки в мене немає. Десь була карточка. А, ось вона, у кишені. І телефон дивом зберігся, але шукати термінал, кудись дзвонити просто не було сили. Якщо я правильно зорієнтувалася, мені краще перейти дорогу і дочекатися маршрутки в протилежний бік. Та натомість я довго бреду прямо і зрештою заходжу в бар. У барі людно, майже всі столики зайняті, але мені щастить і я сідаю у куточку за дверима. У залі тепло, на кожній стіні працює телевізор, транслюють футбольний матч. Я підтягую під стіл багатостраждальні ноги в бахілах, сестричка зі швидкої видала, свята людина, і замовляю гарячий шоколад. Потім подумала і додала до замовлення картоплю фрі, реберця, салат і сирну тарілку. Ступні потихеньку відмерзають. Пробую поворушити пальцями, ніби ворушаться. Їм, не розбираючи смаку, і дивлюся футбол. 1/8 Ліги Європи. Іспанія проти Португалії. Я вболіваю за іспанців і одночасно спостерігаю за відвідувачами. Біля мене веселиться студентська компанія. Столик заставлений бокалами так, що тарілку з кальмарами ніде приткнути, і її пускають по руках, як на сільському весіллі. Далі молода парочка, обоє вечеряють зосереджено, не дивлячись одне на одного. І ще через стіл у когось день народження. Іменинниця робить селфі з гостями. Мені трошки дивно, я чекала від себе іншої реакції, та хоч якоїсь реакції, але не знаходжу жодного емоційного відгуку. Я стала свідком величезної трагедії. Те, що сьогодні відбулося, зачепить усіх нас, кожного жителя міста. Донецьк лежав перед нами, як величезний неповороткий звір. Йому щойно впорснули отруту прямо у спинний мозок, і тіло звіра вже відмирає. Зовсім скоро він не зможе поворухнутися, і тільки бачитиме, як дрібніший, але більш вправний хижак шматує його плоть. Попереду чекає довга агонія, але захмеліла голова не вловлює тривожних сигналів від периферійної нервової системи. У голови поки що все добре. Я примружилася і крізь напівзаплющені повіки подивилася навкруги. Так навіть краще, бо від тьмяного світла свербіли очі. Колись мені баба розповідала про маску смерті. Мовляв, знаюча людина може помітити ознаки смерті за 3 дні до самої загибелі, тому що у приреченого невловимо змінюються риси обличчя. Ніколи не вірила в містику, а зараз раптом згадалося. Увесь бар, і відвідувачі, і офіціанти були мертвими. Фігури витончилися ніби на пласкому екрані, а темні та порожні місця поряд із ними більше не були порожніми. Це тривало секунду, не більше, але ця секунда була. Ось дівчина,
Бариста з ретельно промальованими бровами тягне через міст клітчасту сумку. Сумка більша за неї, а на руках дитина, хлоп'я десь 2 років. Вони доходять до краю мосту, дорога обривається, і далі потрібно лізти по крутому схилу, тримаючись за мотузку, і дівчина прив'язує малого шарфом до грудей, щоб не впав. Вони роблять кілька кроків, не випускаючи сумку з рук, але раптом земля піднімається, і на тому місці, де вони стояли, лишається глибока вирва. Ось студент, який так смішно заграє із сусідкою, раптом завмер і хитнувся вперед, а на спині вибухнули 3 акуратні дірочки. Ось солідний чоловік із бокалом темного. Він роздягнений до пояса, руки скуті за спиною і пристебнуті до іржавої труби. Він напівстоїть, напіввисить під цією трубою, і все тіло – суцільна рана. Хтось тягне його за волосся, але голова не тримається і падає на груди. Я потерла обличчя руками. Все, досить. Видно, дочекалася своєї реакції на стрес, але зараз не час і на місце розклеюватися. Можна поплакати, але було б добре це зробити в ліжку чи під гарячим душем, але ніяк не тут, у ресторані. У них є термінал, приймають карти? Бо якщо ні, мої пригоди на сьогодні не закінчилися. Треба подзвонити своїм. Я витягла телефон і побачила, що він розрядився. Віднесла на зарядку, радіючи маленькій затримці. Поки що всі мої живі. Хай навіть тільки в моїй голові. Поки що я можу вдавати, ніби цього вечора не було, ніби все привиділося у страшному сні. А щойно увімкнеться телефон, я дізнаюся імена. Хтось загинув, крім того хлопчини з ножовим у швидкій. Напевно, що так, їх же били смертним боєм. А дядько, який стояв перед натовпом із прапором у руках. Здавалося, він відгородився прапором як щитом, але від чого може захистити шматок тканини? Не від кулі, не від каменюки. Я сходила у вбиральню, ретельно вмилася і вимила руки. Потім замовила ще каву, смакуючи кожен ковток. Телефон нарешті ожив, і я чула, як на стійці в бармена пікають прийняті смски. Десятки повідомлень. Хтось відчайдушно до мене додзвонювався. І насправді це дуже безвідповідально – сидіти ось так і напиватися кавою. А потім відкрилися двері, і в приміщення завалила ватага з вулиці. От на що я не сподівалася, так це побачити їх тут. Першим забіг скуйовджений Борисович і Олег з Доном. Слідом заїжджає Ромчик. На сходах йому допомагає Комар. А що ви тут робите? За секунду я смикалася у повітрі, буквально розпластана по чиїхось грудях. І нарешті плакала, і знову могла вдихнути і видихнути, і відчула відразу і холод, і зашпори у відмороженій ступні, і щеміло розбите коліно, і навіть смак їжі, якою я напихалася останню годину, проявився на язиці. Боже мій, вони живі, але як мене знайшли? Виявляється, шпигун у телефоні, про якого я давно забула, справно собі працював, і Комар із командою слідкували за моїми переміщеннями того дня. Вони бачили і метання по площі, і наш ривок на вокзал, а потім сигнал зник у розпал заворушень на Майдані. Ну, так, мене перед швидкою добряче притиснули, там, де капці загубилися, і телефон розрядився. До останнього часу, доки я знову не з'явилася в мережі, багато людей обдзвонювали лікарні та обходили відділки міліції в пошуках моєї скромної персони. А коли сигнал відновився, переїхали сюди з різних кінців міста, переважно з наміром придушити. Хлопці мої дорогі, як же я вас люблю! Давайте присядьте, у мене 2 важливі питання. Перше. Хто хоче кальмарів? У мене ціла миска. І друге. Тут буде війна. Скажіть мені, будь ласка, на чийому боці ви плануєте воювати?
Частина 4. Антрацит. Танго Донбас. Є така техніка примирення з реальністю. У кожній ситуації моделюєш найгірший варіант із максимальною деталізацією. Кажуть, допомагає взяти себе в руки під час тяжкої хвороби. Я кілька днів витратила на роздуми. Для натхнення відкрила на моніторі краєвиди розбомбленого Грозного, перечитала спогади про Першу Чеченську. Я не сумнівалася, що Донецьк стане ареною воєнних дій. До того все йшло, незважаючи на кримський сценарій, про який тут кричали мало не з кожного чайника. По-перше, чому вони вважають, що в Криму не буде війни? І ще як буде? Півострів переорють і затоплять, згадайте моє слово. По-друге, Донбас іде своїм окремим шляхом, але ж не настільки окремим. Якщо хтось плаває, як качка, кряче, як качка, і пірнає, як качка, перед вами, скоріше за все, качка. Якщо хтось кличе війну, погрожує війною, тренується для війни та заводить солдат на вашу територію, у вас, скоріше за все, буде війна. Найбільш розумним і логічним кроком була б евакуація. Моїх грошей вистачило на квартиру в райцентрі. Я підібрала кілька варіантів у Чигирині, планувала перевезти туди бабу з цінними речами, і вона прожила б зі своєю пенсією, доки тут усе не владнається. Якісний план був. Але Ольга Іванівна навідріз відмовилася рушати з місця. «Мені 76 років, нікуди не поїду». «Ба, але подумай, коли почнеться, тут же рознесуть усе в пух і прах». «От і мене хай розносять, не поїду». «Послухай, я не жартую. Кому стане легше, якщо ти загинеш? Подумай про своє серце, про свій цукор. Давай поїдемо. Там тиха квартирка, перечекаєш, потім повернешся, якщо захочеш». «От сама і їдь. Чому не їдеш?» Я знала, чому не їду. І це усвідомлення постало переді мною в одну з безсонних ночей чітко і ясно, як таблиця Менділеєва перед ошалілим Менділеєвим. Я хотіла помсти. І то не абстрактної, на рівні відновлення глобальної рівноваги і торжества справедливості. Я хотіла реальної, матеріальної відплати. Я хотіла бачити когось із тих, що зі зрізаними шевронами заполонили наші вулиці, із тих, що заїхали і заселилися в санаторіях та базах відпочинку під Донецьком, із тих, що зараз у цей самий момент тренували ополченців із вологодським говорком, відпрацьовуючи з ними бій в умовах мого міста. Я хотіла їх бачити прямо перед собою, на відстані витягнутої руки із перерізаним горлом. Хочу, щоб кров била фонтаном із артерії, щоб пузирилися повітрям на кожному видиху. Хочу запхати пальці в цю рану, відчути гарячу плоть, перебиту трахею, гостре кришево шийних хребців. Як же я мріяла дотиснути хоч одного. Здається, тоді зникне порожнеча у грудях, і я нарешті зігріюся. Не знайдеться слів, щоб описати цю ненависть. Ні один схимник так не молиться в ескезі виснажливого посту, ні одна билина так не мріє про краплю холодної води серед пустелі, ні одна сирота так не тужить за материнськими руками, як я ненавиділа, як я хотіла і прагнула їхньої агонії. Я була в ідеальній позиції для ведення партизанської війни. Нікчемна і непримітна зовні, але жилава та витривала, я знала ці двори і вулиці, я могла виїхати з міста сотнею різних доріг і так само непомітно повернутися. Я не мала ні чоловіка, ні дітей, і те, що раніше здавалося особистою трагедією, зараз обернулося помітною перевагою. Немає сім'ї, немає слабких місць, мене нічим шантажувати. Я можу піти з одним наплічником або й зовсім без речей, і так само швидко вигулькнути деінде. Я не боюся техніки,
люблю механізми і схеми, то невже мені не знайдеться застосування? Нічого цього я не змогла сказати ні бабусі, ні будь-кому іншому. Це не ті емоції, якими можна похвалитися. Тому я промовчала. Знаєш що? Тоді поїхали робити запаси. Ти знаєш, чим потрібно запастися на випадок війни? Баба знала. Ми широкою сапою пройшлися базарами, накупили борошна, цукру, солі, макаронів, олії. Ми кілька днів топили смалець та закривали тушонку, а ще обнесли аптеки, формуючи запас ліків від усього. Ми скупили свічки, і звичайні парафінові, і воскові в церкві, і цілий ящик круглих ароматичних для ванної. Мило, свічки, сіль, сірники, мило, свічки, сіль, сірники крутилося в голові, як заїжджена платівка. Шампунь від вошей. Керосин і примус не тільки для приготування їжі. Керосин також добре від паразитів, а ще собаку збиває зі сліду. Антибіотики широкого спектра дії. Амоксицилін, аугментин, фуразидин від циститу. Прокладки, жіноча гігієна, марля і перев'язочні. Золото, ще потрібно золото, шепотів внутрішній голос. Підший у пояс, поклади в кишеньку, носи з собою. Але золота в мене не було. У місті тим часом відбувалося дивне. Захоплення будівель усе більш нагадувало клоунаду. Алкооборону інакше як бомжами і клоунами не називали. На їхні щотижневі віче приходило все менше людей, а барикади і намети довкола адміністрації стояли порожніми і швидко руйнувалися. На початках учасникам пікетів платили до 200 гривень на день, а потім у спонсорів чи то концепція змінилася, чи закінчилися гроші, і стояти доводилося вже за ідею. Та ідейних там бракувало. Мавпуючи столичний майдан, вони обклалися шинами та каністрами, і чим більше шин височило довкола адміністрації, тим менше людей залишалося на території. Жителі центру потерпали від такого сусідства, враховуючи, що контингент спав, їв, мочився в них у під'їздах та покрав сміттєві баки. Ми так само збиралися на короткі мітинги, двічі проводили великі акції. Але, сказати чесно, я туди ходила скоріше з відчуття обов'язку, як на роботу, аніж за покликанням. Хай пробачать мене друзі, та в цьому був елемент театральності, шаманства. Що ми могли протиставити озброєним бойовикам? Свої прапорці? Праву щоку? Як ті протестанти. На набережній біля дерев'яного хреста щодня молилася група вірян. Вони вклякали біля пастора, співали псалми і потерпали, як перші християни. На них налітала обкурена школота, і пенсіонери в усіх градаціях маразму. Підходили з погрозами типи в цивільному, а ці божі люди не реагували на провокації. Може, я чогось не розумію, але якби хоч раз скооперувалися з нашою самообороною та ввалили нападникам, то, може, молитву було б почуто. Згадалося, як після одного мітингу ми згортаємо прапори, і раптом на нас вискакує кілька тіл, які жили на барикадах біля адміністрації. Страшні, пропиті, із замашками дикої зграї. Підбігти і вкусити, натовпом на одного. Ах ти ж курва! Як була з вудочкою в руках, я так і кинулася їм навпереймі, з одним єдиним бажанням – дістати хоч когось і зламати цю вудку об дурну голову. Побачивши мій порив, мавпи зупинилися, повагалися і раптом кинулися тікати. Я аж плечі розправила. Це ж треба, яка я страшна у гніві. А тоді обертаюсь і бачу за спиною десяток наших хлопців, які підтримали мою вилазку. Ну що ж, йдемо вперед, а босота біжить, розштовхуючи перехожих. Чую, один кричить у слухавку: «Лядь!»
Они ідуть штурмовать. Сейчас будет штурм. Ми погнали їх кількасот метрів, а тоді зупинилися. Справді, не штурмувати ж будівлю? Нас тут 10 всього. Досі шкодую. А якби ми тоді зайшли всередину? Весняний Донецьк завис у повітрі, як мильна бульбашка в епіцентрі смерчу. Або, якщо вдатися до менш поетичного порівняння, розчепірився, як корова на льоду. Факт той, що основні події відбувалися в Києві та Криму, в Одесі та Харкові, у Слов'янську та Маріуполі, на кільцевій дорозі та в передмістях, але саме місто щосили вдавало, що його це не стосується. Працювали кафе та магазини, гастролювали артисти, курсували міжміські автобуси. На травневі свята рушили переповнені літаки в Дубай та Стамбул, на Київ та Москву. На Донбас-арені грав Шахтар у матчах Прем'єр-ліги. Нічні клуби і ресторани готували програми до випускного. У кінотеатрах проходила ретроспектива британських фільмів. У парках неспішно прогулювалися мами з колясками. Активізувалися замовники, і ми відновили роботу. Дріб'язок не порівняти з колишніми обсягами, але люди почали купувати світильники і відклали розмови про евакуацію. Щоправда, колектив скоротився на 2/3. Лишилися ми з Романом, дівчата і кілька стажерів. Чоловіки зникли з виробництва, але я не питала, куди вони поділися. Це була одна з прикмет нового часу. Ми навчилися не ставити запитань. Ці кілька тижнів умовного затища проходять у мене під кодовим словом «цирк». У кожній розмові, де б не зійшлося 2-3 людей, обов'язково почуєш, «Когда же этот блядський цирк закончится?» Видно, не тільки в мене були проблеми із адаптацією до реальності, але ж і сприймати маргіналів у центрі як носіїв якоїсь потуги було неможливо. Це ж треба, маргінали. Але повірте, навіть у нас на районі, навіть у бараках, де жило дно з дна, де з настанням темряви двері не відчинялися взагалі, а вранці під ногами хрустів шар свіжих шприців, так от, навіть тут дивилися на ополченців як на гімно. І загальна думка була такою, що цирк скоро прикриють, на горі вже домовлено і, найголовніше, Ахметов не допустить війни у своїй вотчині. Саме він був царем і богом Донбасу, саме він призначав кишенькових президентів, тримав у руках надра, землю і повітря, його волею і хотінням добувалося вугілля, текла вода в трубах, струм у мережі та бензин у баках, він піднімав літаки та наповнював ріки. І якщо хазяїн із якихось причин організував цей бардак, він так само його припинить, коли вважатиме за потрібне. Чи, може, віддасть Донбас-арену чужим? Як ви думаєте? Донбас-арена – це аргумент. Про одержимість Ахметова стадіоном знали, але навряд чи хтось наважиться пожартувати з цього приводу. Ми до крові з очей передивлялися новини і ролики на Ютубі. У Слов'янську озброєні люди в камуфляжі захопили міськвідділ міліції. Число потерпілих при штурмі облпрокуратури в Донецьку зросло до 26. Сепаратисти увірвалися до приміщення Горлівського УМВС та трощать вікна. У Краматорську сепаратисти вслід за міліцією зайняли міськраду. І ти стоїш, як у тому анекдоті. А що, так можна було? Десяток обкурків оточує силову установу, і міліція виходить із піднятими руками. Кадри, де вони переприсягають народу Донбасу? Ганьба! Як же мені було соромно за чоловіків у формі, хотілося кричати, плювати в очі. Ви ж клятву давали на вірність Україні. Ви ж мали захистити і вберегти. Що ж ви робите, кнури? Ми тоді всі втекли в онлайн. Навіть ті, хто раніше уявлення не мав про соціальні мережі,
повідкривали сторінки ВКонтакті, висіли в чатах днями і ночами. Тільки так можна було обмінятися новинами, почитати незалежні думки, бо в живих розмовах доводилося контролювати кожне слово. Я взагалі, зустрічаючись зі знайомими, мугикала, як німа. «Ой, доця, как дела, как бабушка, как настроение? Ау? Да не говори, у нас то же самое. Не уезжаете? Угу. Ну ничего, даст Бог, спасут нас от этих бандер. Отобьемся. Ага. Ну привет, Івановні. Угу. У мене теж завівся блог. Для конспірації я назвалася чоловічим ім'ям. Писала з окремого телефону з лівою сімкою. У разі чого, планувала собі, просто викину телефон і мене не знайдуть. Телефон працював як портативна камера. Я з ним 3 чи 4 дільниці обійшла на референдумі, скільки змогла залила на Фейсбук. І охорону з автоматами, і черги, і урни, і бюлетені. Того ж дня це відео показало громадське. Воно розлетілося тисячами репостів. І я стала популярним блогером. Можна сказати, мій персонаж прокинувся знаменитим, і якби існував насправді, то був би втішений. Другим секретним проектом стало переобладнання Опелька. «Ромчику», – підійшла я до колеги, – «треба зробити в машині тайник». За що я поважаю партнера, так це за вміння швидко прийняти, оцінити і реалізувати технічне завдання. Уже за тиждень наш мураха обзавівся подвійним дном із доступом під заднім сидінням. Сховок вийшов досить просторий. За бажання навіть я могла там поміститися. Не дай Боже, звичайно, чисто теоретично. Крім того, було укріплено стійки, перебрано ходову, замінено всі фільтри, акумулятор, проведено капремонт двигуна. Машина лишалася такою ж пошарпаною та втомленою зовні, зате заводилася з півоберта і їхала значно тихіше. Більшу частину робіт Роман виконав сам, прямо в нашій майстерні, з моєю посильною допомогою. Усе-таки в хлопця золоті руки. І якби не інвалідність, дідька лисого я б утримала в себе такого спеціаліста. У процесі ремонту нас навідали Комар із Борисовичем. Ну, тобто я так думаю, що це були вони, бо ноги Борисовича я впізнала, а Комар привітався знайомим голосом. Ми саме встановлювали захист днища. Довелося вивернутися так, щоб і ящик прикрити, і ходову не зачепити. Ромчик переварив глушник, і вся конструкція кріпилася з ювелірною точністю. Для цього треба було підважити з двох сторін і акуратно вкласти у пази. Ями у нас не було. Машина стояла на домкратах, і внизу залишалося мінімум простору для маневру. Алілуя! Настав зірковий час для мого нульового розміру, бо жінка з нормальним бюстом застрагла б у цій щілині. А ми, Петінданон, маємо свої переваги, особливо коли крутимо гайки в замкнутому просторі. Що тут таке? Діти мої, чи ви не подуріли? Ай, Борисович, не підкрадайтесь так тихо, все нормально, працюємо. Романе, ти там живий? Допомогти? Нормально, сам упораюсь. Зараз, секунду, ми вилазимо. Ні, не треба, лежіть, раді були бачити. Не знаю, що їм там Роман показав на прощання, а я ногами зобразила реверанс. 22 травня 2014 року. А потім настав день, коли лавина зійшла. Коли напруга, що накопичувалася всі місяці, таки вибухнула. І цим вибухом знесло підпорки, які ми старанно ліпили, зберігаючи видимість нормального життя. От і все. Більше не треба думати про заробіток, будувати плани на ремонт чи відпочинок.
Не треба турбуватися про старість і життя на пенсії, бо з абсолютною ясністю ми побачили, що пенсії не буде. Дивне відчуття свободи приреченого, і ще дивніше усвідомлення, що ось цей жереб, він і випадковий, і закономірний водночас, що це кара Господня і невидана, неймовірна честь. Настав день, коли більше нічого не треба доводити, коли ти лишився сам на сам зі своїм вибором, зі своїм небом і своєю совістю. Відтоді все змінилося і наповнилося новим змістом. У сні та у безсонні, у страху та безстращі, у тиші та крикові, у любові та ненависті я не була одна. Я чула за собою потугу жінок, які робили те саме за тих же умов. Я пекла хліб, і руки вправно вимішували тісто, ніби це їхня звичайна праця. Я прала форму і згадувала, як полоскали скривавлену одіж в ополонці. Я виходила в ніч, і безшелесна тінь текла по землі невидимою паволокою, і я знала, що дійду і повернуся до світанку. Не знайдеться слів, щоб описати біль та приниження, з яким ми вступили у війну. Це відчуття безпомічного розпачу, коли ненавчені, невмілі, неготові чоловіки падали підкошеними, не розуміючи, звідки стріляють. Цю глибину потрясіння, коли ми побачили, що свої ж командири працюють на ворога, коли зрозуміли, що потрібно будувати заново усі зв'язки, усі укріплення, що в нас немає ресурсів і немає держави, що той механізм, який ми звикли вважати державою, насправді замкнений сам на себе, його давно заклинило і паралізувало страхом та некомпетентністю. Спляча красуня піднялася зі столітнього сну, зняла павутиння з очей, зі скрипом і стогоном розім'яла шию і озирнулася довкруги. «Та то капець!» – просипіла вона, перевзуваючись на ходу і витягуючи із купи лахів, поточених мишами меблів та трухлявих балок, хоч щось замашне, хоч дрючок, аби тільки відбитися від вовків, які вже ось тут, підбираються до горла, уже капають на груди голодною слиною. Не дай вам, Боже, жити в часи потрясінь. Але хай би кожен знав, що це таке – знайти опору в годину найбільшого відчаю, вхопитися за повітря, упертися в землю, почути, як у крові піднімається глибинне, прадавнє, закладене і заховане на рівні інстинктів. Як це? Підійти і плюнути в пекло, будучи впевненим, що з тобою не трапиться лихого. Бо правда на твоєму боці, бо рід і коріння на твоєму боці, бо твої мертві на твоєму боці, і твої ненароджені теж тут, на правому плечі. Хай би кожен побачив, як спадає манна, як вирує і піднімається сила, яку більше не стримують давні закляття. Як тут, у легендарних степах Донбасу, які насправді є зовсім не степами, а полями, ярами та лісосмугами, між трубами та териконами пройшла тоненька фігура. Як вона невпевнено ставила ногу на початку шляху і яким гучним та переповненим став її крок у кінці. Як вона доторкнулася неба і засміялася в азартному перечутті, і від того сміху земля репнула і вивернулася нутром, зриваючи розтяжки і випльовуючи наконечники скіфських стріл. Не чекали? Тим гірше для вас. Частина 5. Тигрове око. Ах, лента за лентою. Припікало по-літньому. Весни тут короткі. Природа не бачить смислу в напівтонах та перехідних періодах. Новонароджена зелень із перших днів береться рудою паволокою, а весняний вітерець вже у травні набирає сили пустельного суховію. Ми стояли в черзі з десятка машин на виїзді з Донецька. Черга практично не рухалася, кожне авто ретельно обшукували.
Водії покірно віддавали документи, відкривали багажники, щось довго пояснювали ополченцям. Видно, алкооборона не поспішає. Пацани насолоджуються новими можливостями. А от нам би бажано прискоритися. «Слухай», – штовхаю колегу під лікоть, – «а відкрий вікна». «Ага, а за бортом плюс 30. Голубці скиснуть». «А якщо не провітрити, то скиснемо ми. Ти чуєш запах?» Аромат у машині був концентрованим. Якісний вийшов аромат. Напередодні я цілу ніч простояла на кухні. Усі 4 конфорки, мультиварка і духовка не вимикались до ранку. Наварила голубців 2 видів із томатною і сметанною підливкою. Накрутила 100 котлет, налисників, насмажила трохи риби. Ну як трохи? Як на весілля приблизно. Вдосвіта приїхали Роман з Доном. Підвезли апельсинів і печива. Завантажили в машину. Контейнери зі стравами поскладали в термопакети із сільпо, накрили рядниною, зверху я кинула сумку з одягом, лопату і сапку. Типу дачники замаскувалися. Тільки запах розімлілих голубців у сметані псував маскування. У дорогу ми зірвалися на емоціях. За день перед цим розлетілася новина про розстріл військових під Волновахою. Я спочатку не повірила, настільки це було дико, все ж таки тил. Та і обставини розстрілу не вкладалися в голові. Місто гуділо, ніби ЗСУшники відмовилися воювати з цивільними, і за це їх підірвали бойовики Коломойського, а поранених добивали з вертольотів. Их насильно привезли на Донбасс, угрожая их семьям, а когда они отказались убивать, то приехали машины Приватбанка і всіх розстріляли. Чутки накладалися одна на одну, говорили про десятки загиблих, сотні поранених, про спалене карателями село. На питання, навіщо Коломойському це треба, відповідь одна. У нас все думают, что Коломойский сошел с ума, и завтра Аваков будет зачищать Волноваху. Потім виступив Бєс. Похвалився успішною операцією. З його слів, ополченці гнали українську армію мало не до Дніпра. Ну, хоч зрозуміло, до чого тут Приватбанк. У Донецьку бандити повіджимали інкасаторські машини, і кілька зелених броньовиків брали участь у нападі. А от усе інше, якщо вірити центральним каналам, наші хлопці заночували на узбіччі дороги, тому що жителі не пустили їх в Ольгинку. А потім хтось із місцевих навів сепаратистів, і вночі хлопців просто розстріляли, як у тирі. І якщо це правда, а скоріше за все так і було, можна уявити, з яким настроєм зараз стояли бійці на позиціях, і що роїлося у їхніх головах. Тому я подумала, що потрібно якось підтримати людей, поспілкуватися, підвести їжі. Я планувала їхати сама, але колеги з роботи мене не відпустили, і від цього я страшенно мучилася. Я не боялася бойовиків із перевірками на дорогах, бо вірила, що зі мною поганого не станеться. А от підійти до незнайомих чоловіків, втомлених, озлоблених, які щойно втратили друзів, ну і що я їм скажу? «Добрий день, ви мене не знаєте, але я привезла котлети?» А вони мені у відповідь. Що там буде у відповідь, поняття не маю. В уяві поставали жахливі картини, де я, розпатлана і боса, реву над зневаженими котлетами. І от у цей трагічний момент бажано, щоб мене не побачили друзі. Я ж точно або розгублюся, або розплачуся і все зіпсую. А може так? Добрий день, я жителька Донбасу, ось паспорт, тільки не стріляйте. Господи, я забула посолити останню партію. І тут нарешті бусик, який трусили хвилин 40, рушив із місця, і ми зупинилися перед шлагбаумом. До нас підійшло 3 військових, заглянули у вікна. Водій їх не зацікавив,
коли побачили інвалідську наклейку та коляску в багажнику, а мені наказали вийти з машини і простягти руки. Я протягаю ліву долоню, а занадто охайний і підтягнутий, як для ополченця патрульний, бере праву. «Ой, ви хотіте погадать?» Звідки в мені ці дурнуваті жарти? І чому вони вириваються у найбільш непідходящий момент? Ненавиджу. «Да, погадать!» І проводить по долоні великим ліхтарем з екранчиком. «Все, можете їхати». Ми від'їхали мовчки, і вже за блокпостом Ромчик уточнив. «Кавказці, бачила?» «Бачила. Ти зрозуміла, що в нього в руках? Аналізатор газів, так?» «Так. У наших таких нема». За Новотроїцьким повернули на Ольгинку. Я знала ці місця, не раз вибиралася сюди за натхненням. Тут у селах добувають вапняк, пісок, порфірит, а в кар'єрах деколи піднімається вода і утворюються неймовірної краси озера. Одне таке яскраво-блакитного кольору, з чистою і глибокою водою на тлі червоних відвалів, ми фотографували для свого сайту. Пам'ятаю, розклали кілька люстр прямо на березі, біля самої води, і зробили фотосесію з природним освітленням. Ці фото не треба було обробляти, вони вийшли ідеальними. Згадуючи про минуле, я забула узгодити із Ромчиком стратегію. А що ж ми скажемо солдатам? У мене жодної ідеї. Яке щастя, що я не сама. Доки збиралася з думками, партнер уже простягає патрульним наші паспорти, розкриті на сторінці з пропискою, і подає руку. Бажаю здоров'я. Ніколи не любила цей ритуал. Сама, по можливості, уникала рукостискань, бо від самої перспективи доторкнутися до чужого холоділи і покривалися липким потом долоні. Але зараз визнаю, у цьому щось є. Кілька секунд, і настороженість змінюється позитивною увагою, а наведені на нас автомати потрохи опускаються носами в землю. Просимо дозволу зупинитися на узбіччі і розвантажити продукти, а також поспілкуватися з бійцями. Бачу, командир вагається, але відходить із нами вбік і підкликає кількох чоловіків. Я поспішаю, доки вони не передумали, витягаю і притримую коляску. Потім виставляю з машини сумки і ящики, розкриваю судочки і просто шкірою відчуваю, які хлопці голодні, як давно вони не бачили нормальної їжі. Але ж вони не зовсім нас знають. Ми не місцеві. Приїхали на донецьких номерах. Ну як же можна нам довіряти? Та це нічого. Це поправимо, це зараз. Послухайте, ви не думайте нічого поганого. Тут і продукти свіжі. Я своїми руками варила вночі. Ми миттю доїхали, от тільки в орків на посту постояли. Але всі каструльки в термопакетах були. І не переживайте, тут ніякої отрути нема. Я вам клянусь, від щирого серця. Ось зараз, дивіться. Зараз Ромчик прямо при вас щось попробує. Ось хоч би цей голубчик. Так, Романе? Трошки ошалілі від мого напору солдати, як загіпнотизовані, повертають голови за голубцем. Я підступаю до колеги, і раптом він смикається, як кінь, хапається за коляску і відкочується назад. Я не буду це їсти. А? Ти що, здурів? Вибач, будь ласка, але я не їм м'яса. Як це не їси? А так, я вегетаріанець. Давно? Все життя. Біля нас збирається насторожений натовп. Усі мовчать, я так само мовчки обертаюся і без жодного слова заковтую нещасний голубець, який уже потік у руці. Дожовую під пильними поглядами десятків очей. Перефовила, а так нормально. Ви хоч не вегетаріанці? У задніх рядах лунає придушений сміх. За секунду реготали всі, крім мене і ротного. Я не знаю, про що думав ротний, а я думала про минулий День Незалежності, коли ми всією командою виїхали на шашлик,
а Роман готував свій фірмовий маринад з олією та цибулею і жодним словом не заікнувся про неприйняття м'яса. На позиції ми просиділи годину. Доки перевантажили продукти, доки забрали каструлі, поговорили, я витягла планшета і показувала наші відео з акцій, рекордний прапор та зимові колядки, гімн біля Шевченка, розказувала про автобуси з Ростова, про туристів і кізяків, які заполонили місто, про сліпу і глуху міліцію, про наркооборону, про гудок і, головне, про людей, які стояли з нами, про живих нормальних людей. У хлопців було 100 запитань, у мене 100 відповідей. Я б могла лишитися з ними до ранку, тільки пояснити, щось довести. Мені здавалося, я говорю не за себе, а за всіх і з єдиним бажанням. Хоч би нас не покинули, хоч би вони не відступили. Роз'їхалися з обіцянкою повернутися післязавтра. Я набрала замовлень, бійці навіть грошей дали на покупки, кому цигарки, кому ліки, кому сім-карту поповнити, і було так втішно вірити, що післязавтра настане. На прощання витягла з машини сапку і під схвальним поглядом ротного прополола пару метрів. Раптом кому із ополченців спаде на думку перевірити дачників, а у нас і лопата чистісінька, і сапа як нова. Хоча це не діло, кажу напарнику, давай продумаємо інший маршрут. Нема смислу їздити через сєпарські клапани, так ми багато не навозимо. Було б добре, якби хлопці виїхали назустріч і забрали вантаж, але тут ми зіткнулися з першим із 1000 нема, які зовсім скоро почнуть мені ввижатися у вісні і наяву. У солдатів не було карти місцевості, вони не орієнтувалися на території, а також не було зв'язку, даних розвідки, контакту із місцевими. Це може і на краще. Не було аптечок, вогнегасників, лопат, касок, жодного броніка на весь підрозділ, ніякої оптики. Не було води, з каністрами і флягами ходили в Ольгинку, щоразу вислуховуючи істерики і крики біснуватої бабноти. Але це не біда. У сусідів іще гірше, сміються. Сусіди закопалися за пару кілометрів у полях, там ні села, ні магазину. Ми їх зайцями називаємо. Чого це зайцями? А вони на фермі бурт з капустою знайшли, іще торішньою. От і живуть на тій капусті. Я тобі кажу, як ті зайці. Того дня в моєму телефоні з'явилися перші армійські контакти. Дядя Коля, Іван Петрович, Володя. А тебе як записати, дитино? Проковтнувши дитину, я вперше в житті сказала вголос: пишіть ельфом. І це було як хрестини. Коли ми нарешті вирушили на трасу, я притримала Романа за рукав. Чекай, зупинися на хвилину. У тебе з часом як узагалі? Пару днів знайдеш? А що таке? Ромчику, розумієш, нам не треба у Донецьк, нам треба у Дніпро. Навіщо? Не гальмуй, подумай сам. А, ну так, погнали. Потрібна їжа, і не мої кухонні вправи, а тонни нормальних продуктів. Хліб, м'ясо, ковбаса, тушонка, кава. Потрібна вода, хоч палета питної і бак для технічної води. Хоча де вони технічно братимуть? Тоді вологі серветки. І сигарети, багато цигарок. Звичайно, із Донецька нас із таким вантажем ніхто не випустить. Там і купити складно, ціни відчутно поповзли вгору. Треба шукати більший транспорт, вантажівку. Ну і гроші. Своїх не вистачить, я так думаю. Доведеться позичати чи брати кредит. Але хай, щось придумаю. Доця, іди до людей. Завжди, коли важко, іди до людей. Люди поможуть, казала мама. А у Дніпрі я знала людей. Там була моя біженка Оксана. Там була Степанівна. Там була Юлька Тищенко, з якою ми проводили ярмарки для сиротинців.
Там була родина Корнійчуків і колеги з художнього форуму. Там не страшно. Стоп, а звідки взялося це, мама казала? Не лишилося в мене таких спогадів, видно, з фільму якогось підтягнулося або з книги. Тим не менше, іншого вибору не було. Довелося ввалитися до людей без попередження. Дорогою я обдзвонила дівчат і попросила підійти до Степанівни. Саму хазяйку кабінету ми поставили до відома, і щось таке було в моєму проханні, що вона і не подумала заперечувати. Всього прийшло 7. Я стала перед ними і розповіла про побачене. Це була й найкоротша і найбільш безтолкова презентація у світі, але Роман додав пару слів від себе, а потім я зачитала список потреб, який ми накидали. Якби хтось запитав, а навіщо ви це робите? У них же є служба забезпечення, от і нехай її забезпечують. Я б, напевно, плюнула в очі, або розплакалась, або розвернулась і пішла, викинувши з голови і це місто, і цих людей. Але натомість Степанівна забрала мої листочки і схилилася над ними з олівцем, розписуючи виконавців по кожному пункту. А Юлька дзвонить к чоловікові. «Котя, мені нужен грузовичок». І ап, у нас уже є вантажна газелька. А Оксанка обняла і каже: «Пиши. Пиши в інтернеті і вкажи мою карту для збору. Тобі свою не можна світити». І простягає свою новеньку зарплатну карточку. «Ти здуріла? Для якого збору? Хто мені грошей дасть? Я навіть імені відкрити не можу. Як це виглядатиме? Збираємо гроші під картинку у Фейсбуці? А ти не думай, ти пиши. Ось як нам розказала, так і пиши, тими самими словами». Я сіла і написала про кар'єр із бірюзовою водою і білим піском, про те, що місцеві все життя продавали на трасі раків-мутантів завбільшки з долоню, і що ми з хлопцями колись облазили те озеро, але не знайшли навіть ракової клешні, про недосолені голубці, змовчала тільки про вегетаріанця, вже потім у машині зізнався, що не любить капусту ніякої ніде, навіть у борщі, от і бовкнув перше, що на думку стало. А ще: «Ти така прикольна була з цим голубцем у руках, я не втримався». Про зайців, яких ми не побачили і, може статися, ніколи не побачимо. І в кінці чесно додала, що ім'я в інтернеті вигадане, і фото взяте з мережі, і я не дам свого телефону і не вийду на зв'язок. Що я прошу відправити гроші в нікуди, повіривши на слово фейсбучному персонажу. Що з малою долею ймовірності мені вдасться зробити фото допомоги. Але мене не тиждень і не 2, доки солдати дозволять фотографувати на позиції. І що на закупи в нас 20 годин, але я б хотіла встигнути за 10. І що толку з тієї писанини? Я б сама ніколи не повелася на таке прохання. Правда, це речення потім витерла, бо навіщо писати очевидне, так? І, як то кажуть, ви не повірите, але за кілька хвилин після публікації в Оксанки дзенькнув телефон. Перше поповнення карти на 100 гривень. І з коментарем у примітках: «Їбаште». Потім іще, на різні суми, від 10 гривень до сотень. І ми погнали в Ашан. «Набої подавай. Вкраїнський повстанче, в бою не відступай. Ти уявляєш, я в дитинстві думала, там співають «Напої подавай». Я в дитинстві цієї пісні не чув, і в дорослому віці не чув, і взагалі припини співати, у мене вже око сіпається. Тоді давай ти співай, а я слухатиму. Мені мовчати не можна, я засну і впиляюся тобі взад. Потерпи, вже майже на місці. У мене по навігатору 3 кілометри. На твоєму скільки? А в газелях навігаторів нема, ми по сонцю їдемо. Телефон захрюкав приглушеним сміхом і затих. Я відключилася і вкотре відчинила вікно.
Наш маленький караван третю добу на колесах. Коли ми вперше завантажилися, постало очевидне для всіх, крім мене, запитання: а хто сяде за кермо? Для керування газельним корчем потрібні ноги. Зрештою, домовилися їхати двома машинами, так більше влізе. Роман попереду на своїй прокладає маршрут, веде переговори і вирішує питання, а я у фарватері. У теорії нічого складного, як у тому анекдоті про Гуцула і ведмедя. Головне не боятися, ну і тримати дистанцію. А на практиці я підважувала кермо двома руками, як штангу. Щоб гальмувати, треба було стрибнути на педаль. Передачі в мене переключалися згори, а під гору ми глохли і стартували з третьої спроби. Але найгірше – фари. Я так і не навчилася перемикати з ближнього світла на дальнє. Після кожної спроби гасло все, навіть габарити, і машина переходила в режим повного світломаскування. Вже під час другої ходки я забула про колишні душевні метання. Усі ці страхи, з якої ноги встати, як підійти, як звернутися, що сказати, втратили сенс. Зручно, незручно, до біса. Нічого не кажіть, просто дайте мені полежати у траві. Я випадала з кабіни, мов паралітик, той на роздоріжжю, буквою «зю», не в силах розігнути спину, і шкандибала до бійців. «Хлопці, привіт! Кому сигарети? Ми вам різного добра навезли. Покличте командира». Ми з колегою викликали материнські почуття у найбільш суворих ротних. Звичайно, у військових мали бути інструкції по роботі з цивільними, і в армії НАТО нас би точно не допустили в бліндажі та командирські палатки. Але тут, в умовах степової партизанщини, нас прийняли як своїх. Не знаю, що допомогло. Чи те, що ми були такими, як вони, брудними, смердючими, сірими від пилу, у наскрізь просякнутих потом футболках, чи природний дар Романа домовлятися, чи 42 кілограми живої ваги за кермом вантажівки. Жодного разу нас не розвернули, не затримали для перевірки і не поставили під сумнів мандат їхати куди хочемо і вести те, що вважаємо за потрібне. Після видачі тюків, палет, піддонів із водою, інструментів та будівельних мішків Роман із солдатами схилявся над картою, промальовуючи маршрут, а я дрімала на кермі. Маршрут складали, як сміявся напарник, від жопи до жопи. Бо в кожному підрозділі, відібравши трохи води та їжі, нас просили: ви проїдьте до тих-то, бо тут ще нічого, жити можна, а там повна жопа. Повноцінно поспати не вдавалося. Тільки заплющиш очі, як провалюєшся у лабіринти вуличок з одностороннім рухом і рахуєш безкінечні коробки. У Дніпрі всі дороги ведуть на продуктові склади. Я знала жінку, яка мала звичку носити в сумці порожній судочок. А що? Приходжу до Галі, а в неї перець фарширований. Каже, я б вам дала з собою, але судочка не маю. А я така, та нічого, у мене є. А вона, або ні, все-таки краще баночку. А я їй, а у мене і баночка є. Ось і ми раптом зробилися баночкою. Поголос про те, що ми збираємо допомогу військовим, розійшовся на диво швидко. Як тільки дівчата сіли на телефон, до Степанівни почали нести продукти. Моїм улюбленим запитанням на наступні дні стало «треба?», а улюбленою відповіддю «давайте, розберемося». Тут жіночки консервацію зібрали, закрутки, варення, треба? Є бочка для води, багато, тільки треба відмити від молока, треба? На оптовці можна тушонку замовити армійську, треба? Не впевнена, чи люди розуміли, що відбувається насправді. Усі трохи ошаліли і розгубилися, але суміш шоку, страху і злості надала додаткового прискорення. Просто в нас, місцевих, була додаткова перевага.
Ми вийшли зі ступору раніше за інших, іще в березні, і зараз щосили бігли вгору сходами, які рухалися вниз. Як? Дивувалися друзі у Фейсбуці. Як це солдати голодні? А де зампотилу? Як це продає вам армійські палатки? А чому? Ну от так, відповідали ми, тому що гладіолус. Ми обганяли колони з технікою 2 тижні на сухому пайку і запечені, мокрі від поту ешелони піхоти. Ми підбирали автостопщиків у формі та тягнули на буксирі армійську швидку. Ми перестроювалися за мигалкою ДАІ, а потім звертали на польові ґрунтовки. Ми бачили, як сунув суцільний потік живої сили і техніки, щоразу ночуючи на новому місці, ламаючись та не маючи уявлення про пункт призначення. Звичайно ж, тилові служби лишилися в тилу. Десь відстали польові кухні, цистерни з пальним і ремонтні бригади. Людей викидали на голодному місці, на руїнах колгоспних корівників чи покинутих базах відпочинку, у відверто ворожому оточенні, із завданням протриматися на підножному кормі до особливого розпорядження. Ця маса в чеканні і розпорядження ні секунди не лишалася спокійною. Усередині все вирувало, формувалися зв'язки і команди, виникали ядерні групи, хтось прямо в розташуванні вчився стріляти, хтось рвався у наступ, а хтось крутив головою, шукаючи спокійну місцину перечекати. Саме тоді ми вперше почули слово «війна». Про війну іще мовчали в телевізорі. Цього слова не було в лексиконі політиків, але його хтось вивів пальцем на пильному бампері моєї газельки. Сука війна. Волею випадку ми потрапили не у вир, у зародок подій. Ми застали момент не народження, а зачаття нового війська. Це був не бій, а психологічна атака перед боєм. Це була не лінія фронту і не сіра зона, а величезне гуляй-поле, де тисячі зірвалися з місця і понеслися в хаотичному танку, втрачаючи зв'язки з минулим. Мирне населення іще чіплялося за ритуали і звички. Так краби вовтузяться у піску, будують нірки і схованки, не помічаючи, що вода відійшла на багато кілометрів, і що там, за горизонтом, уже стоїть стіна води, яка скоро знесе і берег, і острів. Назад ми їхали козячими стежками. Довго, зате спокійно. Жодного блокпосту. Бо ніякий ополченець не повірить, що ми прості дачники. Таких брудних і смердючих дачників не існує. У капсулі кабіни все було сірим від пилу. Тіла, одяг, ковдра на задньому сидінні, Романова коляска і забута картонка з-під печива. Ми мовчали, навіть музику вимкнули, бо думати тяжко, не те що говорити. Хоча лишилася одна тема, яка мені таки муляла. «Слухай», – нарешті наважилася я, – «а як ти покалічився?» «Тобто? Ну чому ти не ходиш?» «Ти серйозно? Хочеш сказати, ти не знаєш?» «Та ні, такого не буває. Я аж прокинувся». «Так і не повинен спати, ти за кермом». «А що такого? Я ж ніколи не питала». «Не цікаво було? 100 разів могла в людей взнати». «Ну як я буду за спиною випитувати? Мені незручно. Розкажеш?» «Нема що розказувати. Дурний був. Чисто по дурості». «Аварія? Чи пірнув невдало?» Напарник помовчав кілька секунд, а тоді коротко і ясно виклав ситуацію. І він таки правий. Усе вийшло по-дурному. Молодий випускник Донецького НТУ, без 5 хвилин інженер з техніки безпеки, потрапив на переддипломну практику на Скочинського. Але замість того, щоб зробити як усі, занести конвертик у дирекцію, а далі спокійно відпочивати, він захотів спуститися під землю. На шахті не зрозуміли, довго відговорювали, але зрештою махнули рукою «ну, лізь».
Поліз. І вперше, що побачив у лаві за своїм профілем, відключені датчики метану. Матюкаючись і панікуючи, увімкнув газоаналізатори, і тут же спрацювала сирена, тому що показники зашкалювали. Людей вивели на поверхню, запустили продувку, начальство матюкається, роботяги дивляться вовком, бо зміну їм не зарахували. Назавтра те саме. Приходить на практику, перевдягається і до ліфтів, а там його вже чекає ініціативна група. Мені ж прямо сказали: дурак, куди ти нариваєшся? Одійди від гріха подалі. А я що? Молодий був, борзий. Пішов? Ага. І в той же день потрапив під обвал. Такий собі обвал, локальний, каменюкою по голові, а потім іще лопатою по хребту. Бачив, хто бив? Нє-а. Я аж зразу вирубився. Вони подумали, що помер. Добивати не стали. Породою прикидали. Мене Борисович знайшов і нагору витягнув. І потім у лікарню приходив. Я після того довго лікувався, півроку лежав. Потім почали руки рухатися, розробляв на реабілітації. І ще через 2 місяці сів. А що в інституті? Та нічого. Відрахували, я диплом не захистив, інвалідність оформив. Слухай, а ти не думав, не дізнавався, хто саме це зробив? Може, можна якось? У них там викид стався через тиждень у Західній лаві. 13 чоловік загинуло, якраз із тієї зміни, до речі, і Борисовича племінник. І ще 3 десятки поранених, так що нема в кого випитувати. Та й що казати? Моя вина, моя дурість. Не можна перти проти системи, тим більше тут, у нас. Ну, звичайно. Далі розмова не клеїлася. І ми замовкли, кожен думає про своє. Роман, звіряючись із внутрішнім навігатором, виплутувався з лабіринту приватного сектора. Я б давно тут здалася, настільки ці вулички з убогими хатами схожі одна на одну. Мене нудило від утоми і недосипання, відчайдушно пекли повіки. Здавалося, із кожним кліпанням лінзи дряпають рогівку. Очі налилися кров'ю, як у вампіра, і сльозилися. Та що ти мучишся? Зніми ті лінзи. Куди? Я контейнер забула, та й не бачу без них нічого. А що тобі бачити? Ми майже приїхали. Зараз на Київський вирулюємо. Поклади та хоч у пляшку з мінеральною водою, вдома відмиєш у розчині. Так і зробила. Ледве видерла ліву лінзу, яка, здається, вросла в око, підняла руку до правої і завмерла соляним стовпом. Картина, що постала перед нами, назавжди закарбувалася у пам'яті, бо хоч не хоч, а таке не забудеш. Ми виїхали на проспект у районі лікарні і побачили абсолютно порожню вулицю. На зазвичай заповненій магістралі були тільки ми. І прямо на нас несеться величезна армійська вантажівка. Її на низькій висоті переслідує вертоліт. Так низько, що мало не торкається асфальту. Я чітко бачу великий чорний ніс, розляписте дно, білі спалахи пострілів. Із вертольота стріляють по машині. Я чую власний вереск. Роман відчайдушно гальмує. Нас веде. КамАЗ розвертається бортом уперед, і ми неухильно зближуємося. Ми вправо, вони вправо. Ми кидаємось ліворуч, і вантажівка теж вискакує на ліву смугу. І буквально за секунду до зіткнення, за півсекунди, коли я вже роздивилася обличчя водія, 10-тонний причеп налітає на бордюр, піднімається вертикально, завмирає і завалюється на бік. І далі котиться, як гігантський некерований болід, підминаючи все на своєму шляху. З причепа випадають люди, прямо під колеса, під гігантську м'ясорубку. Скільки ж їх там, Господи? Це російські військові, не наші. Бачу зелену форму, а далі місиво,
просто місиво зі шматків тіл. На капот до нас приземляється відірвана рука із годинником на зап'ястку. Все довкола у крові. Почавлені трупи розкидало на 100 метрів. Куди не кинь оком, скрізь шматки плоті. Шматки такі маленькі, як на гуляш. От саме цим словом я подумала. Саме про гуляш. Раптом усвідомлюю, що не можу дихати. Ніби забула, як це робиться. Груди не здіймаються. Пробую жувати повітря, ковтати як воду, а воно не проходить. Застріє в горлі. Відсторонено розумію, що зараз задихнуся. Смикаю напарника за рукав, він з усіх сил гатить по спині, і я нарешті роблю судомний вдих. Далі довго кашляю. Сидіння піді мною мокре. Я не можу зрозуміти, що це таке. Хоч би то вода розлилася. На мигах показую Роману: не зупиняйся, поїхали, тікаймо звідси. Ми стартуємо заднім ходом, не дивлячись, що там за спиною. Потім розвертаємося, промиваємо скло, двірники розмазують кров, і у ніс б'є ягідний аромат омивача та сморід крові. Не хочу думати, що там під колесами, як виглядає сама машина. Женемо подалі звідси, щоб нас не зупинили, щоб ніхто не побачив. Не повертаючи голови, Роман бере пляшку в мене з рук, робить великий ковток і тут же спльовує на підлогу. «Вибач, я випив твою лінзу». Частина 6. Бурштин. І їх безчестіє і зрада. Удома нікого не було. Я заглянула в кімнати, пройшла у ванну, скидаючи одяг прямо на підлогу. До світла світло не вмикається. Води теж нема, ні холодної, ні гарячої. Витягаю телефон подзвонити будь-кому, аби тільки почути голос, аби тільки не бути самій. Але чорний екран не оживає. Розрядився. Умиваюсь із чайника і падаю на ліжко. Можливо, доки нас не було, місто захопили іншопланетяни. Можливо, я провалилася у суміжну реальність. Або сплю і бачу всього лише сон. Що б там не було, у мене немає сил про це подумати. Буде день, буде піца. А поки що спати. Але поспати не вдалося. Розбудили мене голоси в коридорі. Кроки, штовханина. Щось габаритне тягли підлогою. Щось падало з гуркотом. Підхоплююся на ноги, натягаю халат. Двері розчахнулися, у кімнату заходять двоє. Переді мною стоїть худий, цибатий пацан у камуфляжних штанях і куртці. З ним типовий ополченець-вульгарис, у шльопках на босу ногу, а з-за спини виглядає моя баба власною персоною. «Ой, ти вдома? Вибач, не знала. Хлопці, заносьте, складайте біля шафи». «Ба, ти? Що тут?» Потім. Ваня, золотко, он туди коробки став, біля шифоньєра. От спасібо, синочка, от спасибі, порадували бабушку. Петровні привіт від мене. Не забула кому, хай їй Бог здоров'ячка дає. Так, відерце на кухню, це у холодильник. Пішли, синочки, розчитаємося». Мужики занесли в кімнату кілька будівельних мішків. В одному борошно, у другому цукор. Далі я не заглядала, але Ваня сказав, що тем рожки. Біля мішків стали ящики з яблуками і барильце олії. Далі звичайне пластикове відро, доверху заповнене пакетиками зі спеціями: перець, паприка, ванілін, сухі дріжджі і палета рибних консервів, насипом впереміж із шампунем, зубною пастою та упаковками карамельок. У кінці Ваня повернувся із повним оберемком дитячого харчування і сіткою капусти. Нарешті вся компанія закрилася з бабою на кухні на пару хвилин, після чого гості пішли. «Ба,
Поясни, що відбувається? Що це було? І я рада тебе бачити з приїздом. Так, але... Доця, послухай. Ольга Іванівна якось відразу поменшала, згорбилася і сіла на край ліжка. Тут у нас багато чого було, а ось це, киває у бік продуктового складу, це ополченці метро пограбували, геть рознесли, вже другий день товар вивозять. Деякі там і сплять, і їдять, і сруть, а другі продають по дешевці. Ось цей, внук Петровни, він грамотніший, біля командира треться, а ми з Петровною давно дружимо. Та ти її знаєш, ми на Пасху разом у церкву ходимо, згадала? Вона до мене і прислала хлопців. Їй всього навезли повний сарай. Ну і мені трохи перепало. Я 200 гривень заплатила, босяки й раді. Бабо, але ж це ж крадене. Для чого нам? Крадене. І якщо вийде, я іще попрошу, хай привезуть. І ти приймеш, і спасибі скажеш. Ти хлопцям варити з чого думаєш? А самим їсти? А як голодовка буде, не приведи Господи, а якщо? Ба, тихо. Я підійшла, сіла поряд, тицьнула носом у тверде кістляве плече. Не треба, ба, все нормально. Ти молодець, правильно зробила. Якщо буде можливість, хай іще несуть. Правда? Ти розумієш, правда? От у війну моя мама, твоя прабаба, на фермі теличку вкрали. Я мала була, але сестра покійно розказувала, вони на тому м'ясі тільки і вижили, хоч голодовка була. Їх тоді бомбили сильно, вони всією сім'єю в ямі ховалися, а мати маленькі такі були, худі, як ти оце, вилізли з ями і побігли в село. Всі думали, може, з головою щось сталося, вже й оплакали, коли вони вночі вертаються і теличку тягнуть. Ба, послухай мене, я думаю, у нас буде гірше, ніж у ту війну. І ще я думаю, що тобі треба виїхати звідси, як ми колись планували. Давай, поки є можливість, а? Ні, і ще раз ні, не в моїх руках. Мені вже мало лишилося, скільки Бог дасть, але я помру у своєму домі. Нема мені за чим гнатися на чужині. І не проси, і не вмовляй. Сама, якщо хочеш, їдь, а мене, коли ляжу і ходити не зможу, от тоді вивозьте, куди хочете, хоч вперед ногами, хоч назад, а поки я на своїх двох, нікуди не піду. Ми замовкли, закриваючи неприємну тему. Я не хотіла сперечатися. Кожен із нас робить свій вибір, і іноді все, що від нас залежить, це прийняти і поважати рішення іншого. Моїм вибором у цей момент було заснути. Чи не вперше у житті я не відчувала ні рук, ні ніг, тіло буквально заніміло. Я натискала на литку, бачила ямку на шкірі, бачила червону смужку від нігтів, але не чула дотику. Краєм вуха дослухалася до канонади за вікном, щось гуркотіло біля аеропорту, але мені було байдуже. Усе байдуже, я хотіла тільки спати чи вмерти, або лишень лягти. Ба, давай ми потім поговоримо, бо я зараз відключаюся. Баба трохи посиділа, а потім зазбиралася до Петрівни. Вони собі подумали, що баба деякий час поживе вподруге. У приватному будинку їм буде безпечніше, у разі чого заховаються в підвал, та й веселіше вдвох, не так страшно. Я згорнулася на ліжку, кожною клітиною тіла відчуваючи силу земного тяжіння. Руки й ноги моментально затерпли, але за всі шоколадки світу я б не змінила положення. Так солодко уявляти себе в тихому човні, відчувати прохолоду і запах чистої білизни. І немає довкола ні обшарпаного міста, ні доріг, ні вікон, ні людей. Я одна у своїй мушлі, я чую грім за вікном, але мені до того байдуже. Я ритмічно дихаю, і з кожним видихом забуваю. Вдих, раз, два, три,
4 і немає страшної вантажівки перед очима. Не поспішаю. 2, 3, 4 і ніколи не було. Тягну подих до останнього, аж закладає вуха. Це сон. Всього лише сон. І знову глибоко вдихаю. А потім уявляю, що в мене з грудей тягнеться тонка золота нитка. І ця нитка намотується довкола тіла, виток за витком, створюючи непробивний кокон. Крім мене, ніхто не потрапить всередину, і я можу залишатися у своїй секретній золотій печері скільки завгодно, хоч усе життя. І мені байдуже, що хтось ззовні стукає. Ідіть геть, мене немає вдома. Але нав'язливе гупання в голові не припиняється. Я розплющую очі, дослухаюся. Так і є. Хтось відчайдушно гатить у двері. Завмираю в марній надії, що непроханий гість втомиться і зникне. Та де там? Ритмічні удари на хвилину припинилися, а далі почалася атака на двері та одвірок. Палицю якусь знайшов, чи що? Головою своєю постукай, придурошне, іду вже. Тяжко підвожуся і шкандибаю коридор. Прочиняю двері на ланцюжку і в темряві сходів бачу знайоме обличчя. «Привіт! Ти що, здурів?» «О, привіт! А чо не відкриваєш?» Шкіриться на всі 32 Кльоцик, легенда і кара господня нашого району. Тьоть Маша каже, що це дідько, якого малим підкинули у людську колиску. Щоб не трапилося, який би гвалт на вулиці не щинився, чи то бійка, чи то люки покрали, чи то смітник підпалили, без Кльоцика не обійшлося. А скільки разів його ловили, скільки разів били на винне яблуко, так що місяцями відлежувався. І нічого. Зникне на якийсь час, а потім знову, як ні в чому не бувало, то таксує на машині без номерів, то телефони в ломбард здає. От тільки тебе не вистачало. Що хотів? Та що від тебе можна хотіть? Слухай, баба твоя дома? Спускайтеся вниз. Сьогодні ваш район накриють і сюди прилетить. Люди просили передать, щоб ви у підвалі пересиділи, а ще лучше кудись упиздували на 2 дня. Хто просив передати? Дід Пихто. Все, я пішов. Пока. Хлопець побіг униз. А я постояла секунду і кинулась на кухню. Відкриваю вікно, ага, ось він, голуб, дзвонить прямо під балконом. Та все нормально, на месте она. Да. Та в порядке, только грязная, как бомжичка. И с глазами что-то, кровь из глаз. Та я тебе говорю, глаза красные, а так нормально. Да, передал, да. Кльоцик, гукаю з балкона. Ану стій, де стоїш. Я тобі зараз помийницю на голову вилю. Я тобі дам бомжичку. Ге-ге. Закриваю вікна, замикаю двері і знову падаю на ковдру. На секунду згадую про попередження. Може, справді треба зійти у підвал, але відкидаю цю ідею. Я просто не маю сил іти. Я посплю тут. У двері делікатно постукали. Я б у житті не відчинила, якби мене не розібрав сміх. Зрештою, хто я така, щоб іти проти Всесвіту? Якщо всі сили мобілізувалися з єдиною метою не допустити мене на цей клятий диван, напевно, так і треба. А що як мій ангел-охоронець, бідолаха, трубить усі сурми і задіяв усі канали, тільки щоб не дати мені заснути? Може ж бути, що Кльоцик не просто собі накурився, а постав переді мною, як сурмач апокаліпсису, як «Привіт!». Цього разу сурмачем апокаліпсису була Марина, і ми замерли на порозі з відвислими щелепами, роздивляючись одна одну. Що побачила Маринка, я приблизно уявляю, а я витріщалася на втілення Дольче Віта по-донецьки. Де б наш колишній піар-менеджер не провела останні місяці, час пішов їй на користь.
Ідеальна зачіска, рівна морська засмага, золотиста міні-сукня переливається в мене в холі, як перо жар-птиці. На пальчиках виблискують діаманти, і навіть мініатюрні золоті босоніжки сяють кришталевими стразами. Ні, мої очі цього не витримують. Я повинна сісти. Давай я накину на голову якусь хустку, щоб не осліпнути від захвату. Давай ми краще накинемо на тебе ціле покривало, тому що в такому вигляді виходити до людей заборонено. Що за повстання зомбі? Ага, і я рада тебе бачити. Ну, привіт, дорогенька. Маринка завагалася. Тут би доречно обійнятися і розцілуватися, але я її розумію, тому завбачливо виставляю руку. Навіть не думай мене торкатися. Я 4 дні в дорозі, щойно повернулася, а тут вода відключена. Справді? Гостя розвернулася і пішла у ванну. От дивно, чому вона ніколи не вірить мені на слово? І чому я майже не здивувалася, коли кран під її рукою чхнув, засичав і видав струмінь нормальної чистої води. Здається, навіть гаряча пішла. Іди, приводь себе в порядок, а я почекаю. Ти дозволиш, я на кухні посиджу? У мене дійсно важлива справа. Добре, бо ми з тобою як інь і янь. Доки я її відмокала під душем, Марина встигла зварити каву, запарити мюслі і наробити маленьких канапок з паштетом. Каша мене не дивує. У нас із бабцею могла завалятися коробка, але де вона взяла паштет? Вражає здатність цієї жінки скрізь влаштуватися, як удома, з максимальним комфортом. Здається, викинь її на північний полюс в самому купальнику, і за кілька хвилин вона попиватиме каву під хутряною ковдрою, а пінгвіни чухатимуть їй п'яти. Справа, що привела її до мене, виявилася курйозною, якщо ви любитель чорного гумору. Маринка злітала в Єгипет із черговим чи то Едіком, чи то Вадіком. Не суть, до калейдоскопу її кавалерів ми звикли, бо кожна нормальна дівчина в моєму віці повинна мати Вадіка, як би його там не назвали. Полетіли вони разом із іншими туристами, які навіть у Донецьку жили поза політикою і не зважали на тимчасові незручності. Тільки от поверталися вже через Київ, бо в Донецькому аеропорту почалася війна. Так буває. Проблема в тому, що на стоянці біля Донецького аеропорту лишилася її Мазда, і Марині дуже хотілося отримати свою лялечку назад. Ти серйозно? Ви лишили машину в аеропорту? Там же гривень 300 за добу парковка коштує. 600. Ні, ну красиво жити не заборониш. І що тепер? Можеш зі мною туди сходити? Мені пообіцяли, що допоможуть вивезти машину, тільки я сама боюся. Я навіть не запитала, чому цим питанням не займеться її чи то Алік, чи то Павлік. І так ясно. Ти хочеш зараз іти? Ну, сказали, після 7:00. Ти здуріла? Хто зараз на вечір із дому виходить? Але близько 7:00 я переодяглася, накинула кофту, начепила окуляри, ніяких лінз, і ми пішли. Я не виправдовуюсь і не розписуюсь у власній наївності. Зараз би не повелася, але тоді, на останньому марафонському ривку весни 14-го, ми ще не сприймали війну всерйоз. Мені, наприклад, було цікаво, що там робиться в аеропорту. Так незвично бачити місто порожнім. Нам не зустрілася жодна машина, жодна жива душа, навіть собаки, яких завжди повно на вулиці, і ті поховалися. За день по-літньому розпечений асфальт поплив і пружинив під ногами. Ми могли йти посеред дороги, але все одно трималися на узбіччі, біля кущів, переважно мовчали. А хто твоя контактна особа? З ким домовлялася? Та один, із української сторони. І я пригальмувала. Це нюанс, але наші, тобто справді свої, не називали армію українською.
Вона для нас просто армія, без уточнення. Так повелося, що в нас бійці та солдати, у сепаратистів ребята, мальчики і ще добрий десяток епітетів. Так само ми уникали абревіатури, якою з усіх російських телеканалів тепер називали нашу область. Здавалося, вимов вголос оте «ДР», і феномен, якого раніше не було, стане менш примарним, набуде сили так, ніби кожне згадування виявляє і закріплює його на нашому боці реальності. А з другою стороною зв'язувалась? Із ДНР? Там складніше, та сьогодні вони порозбігалися, нема нікого. Вранці їх потріпали, тепер відступають. Кажуть, в обласній адміністрації вже нікого нема. Марино, а присядьмо на хвилинку. Ми всілися на лавочку під парканом, зручно приховану від проїжджої частини буском. Послухай, а я тебе так і не запитала. А як ти ставишся до останніх подій? Тобто, до того, що відбувається в місті, ти яку сторону підтримуєш? Ніяку. Я думаю, одні й другі загналися, накосячили. Хай політики між собою розбираються, а до нас не лізуть. Я не хочу вникати, це все не моє. Ти не думаєш, що це війна? Що на нас напали? Та яка там війна? З ким? Проти кого? Україна буде воювати? Проти Росії? Це ж слон і моська. Там тільки плюнь, від нас мокрого місця не залишиться. І потім, якщо чесно, мені все одно. Що один паспорт, що другий, що зразу два, мені без різниці. Росіяни хороші люди. І що, я маю на них кидатися, якщо там на горі щось не поділили? Якби я палила, зараз було б доречно підкурити. А так просто зламала гірку і розтерла в пальцях молодий листочок. Я так і не звикла до думки, що абревіатура ДНР увійшла в наше життя. І ще вчора ніхто не чув про ці літери, не було ніякої республіки, а сьогодні про неї говорять як про рівноправного учасника процесів. Знову те саме відчуття, коли простір і час зміщуються, коли в знайомих з'явилися паралельні спогади, і ти розумієш, що їхня реальність і твоя реальність – це тепер дві різні реальності. Добре, хай буде. Тільки ти не ображайся, я з тобою далі не піду. Не мій день, напевно. Перехотілося. Вибач, подзвони все-таки своєму Віталіку. Чекай, стій! Марина вхопила мене за руку, і я зауважила, які в неї сильні пальці. Тепер точно ходитиму з відбитком її п'ятірні, бо на моїй шкірі синці вискакують миттєво. Ти що? Відпусти зараз же! Ти думаєш, я нічого не знаю? Не знаю, чим ти займаєшся? Чи тебе хтось буде прикривати? За тебе ж ніхто не впишеться. Мені правда байдуже, що ти там знаєш. Ми ж не будемо битися посеред дороги. Іди собі, куди йшла, щасливо. Ну, правильно, ти ж у нас одна така свята та Божа. Є тільки дві точки зору. Твоя і неправильна, так? Марина нарешті відступила, і я позадкувала від неї, потираючи руку. Здавалося, відстань між нами збільшується з кожною секундою на кілометри. Усього кілька слів, і дівчина переді мною стоїть, як по той бік Великого каньйону. Є речі, для яких не може бути двох точок зору. Як не старайся, а чорне білим не зробиш. І не треба мені розказувати, що ти не відрізниш гімно від цукерки. Уже хто-хто, а ти бандитів усіх сортів з людьми не переплутаєш. Так? Ну тоді свого комара теж до бандитів запиши. Ти знала, що він з ополченцями? Тобто? Я розгубилася. І мить моєї розгубленості стала миттю тріумфу для Марини. Ось тепер вона задоволена. А нічого, сама шукай, не буду розповідати. Ти ж у нас найрозумніша, і так усе знаєш. От скажи, чому так?
Що вони всі в тобі знайшли, що сидять біля тебе, як медом намазано? Чи сліпі мужики, чи дурні? Ти ж ніщо, нуль, у тобі нічого немає, ні циці, ні пісі, а вони все чекають, наче святий Грааль розкриється. Чи й правда приворожила? Угу, приворожила. Марино, закінчуємо дурну розмову, бо я тебе зараз і приворожу, і прокляну. 7 років з прищами ходитимеш. Бувай. До речі, я тебе звільняю. Я розвернулася і пішла, не озираючись, хоча була спокуса. Цікаво, вона все-таки прямує до аеропорту? Тут же зовсім поряд, ми майже до кладовища дійшли. Через 3 місяці після цієї розмови Марина здала мою адресу в розстрільні списки ДНР, а ще через півроку виїхала в Рівне, де успішно торгує взуттям і дитячим одягом. Більше ми не бачилися. Ноги самі понесли на роботу. Мені треба було подумати у спокійній атмосфері, а я не знаю більш заспокійливого видовища, ніж крапля розплавленого до 600 градусів скла у молді. Не так складно просікти, що незаміжній статус для жінки мого віку – болюче місце. От Маринка і вдарила по болючому, наскільки вистачило фантазії. Щоправда, не влучила. Подивіться на мене. Мені скоро 30, і я одиначка. У мене немає ні хлопця, ні кавалера, ні навіть кандидата в кавалери. Всі короткі та нечисленні романи можна порахувати на пальцях руки, і тільки з одним чоловіком секс був більше як 2 рази. Решта стосунків розпадалися після першої спроби. Я жодного разу не готувала сніданок чоловікові, мені ніколи не подавали каву ні в ліжко, ні на стіл. Я не була на побаченні, щоб як у кіно, із квітами і походом у ресторан. Та, власне, і квітів мені ніхто не дарував, не рахуючи щорічні букети на 8 березня, які вручали на роботі. Я не знаю, що таке сімейний скандал, що таке планувати спільну відпустку і мати спільний бюджет. У моєму житті немає жодного епізоду, який можна назвати романтичним. На тому місці, де в інших людей панує пристрасть, ревнощі, ніжність, хрестоматійні метелики в животі, у мене що? Здається, робота. Вітражі, світильники, гострий, як лезо, край щойно спеченого і правильно розкроєного крафтового скла, 50 відтінків не сірого, а кобальту і темпери, із поправкою на кут падіння світла. Напевно, цього дуже мало, і ніяка робота не заповнить порожнечу неповноцінності і не зігріє стару діву. Давайте називати своїми іменами, так? Холодними зимовими вечорами. Напевно, я мала б страждати в глибині душі, але річ у тому, що не страждаю. Я існую, як бачите, щаслива стара діва. Можливо, справа в тому, що я не знала жодної люблячої родини, у якій би мені хотілося опинитися на місці дружини. Дитячі спогади відкидаємо, і з ними не склалося, а вже після переїзду сюди, у Донецьк, я спостерігала десятки сімейних драм, від тихої подружньої зради до гучних бійок, із викиданням телевізора у вікно, із залитою кров'ю сходовою кліткою, і ту кров, зрештою, замивала я, тому що безпосереднім учасникам на думку не спадало прибрати за собою. Багато горілки, багато ненависті, багато крику на очах у дітей і зовсім мало любові. У нашому домі жінок били. На тижні ще тихо, а тільки п'ятниця і починається. То за стіною кричать, то під нами, летить посуд, гупає важке об підлогу, чоловічий крик із бабськими істеричними нотами, так що слів не розібрати, перекриває жіночий вереск. Потім на кілька годин затища, а вночі починається друга дія – відчайдушно реплять ліжка. Я з молоду, наївна, кидалася розбороняти. Дуже вже відчайдушно голосила сусідка, нелюдським криком. Я до баби,
а баба кашу варить і вухом не веде, ніби не чує. Я на сходи до Толіка тарабаню у двері. За якусь хвилину крики стихли. Відкриває глава сімейства. «Чо надо? Що у вас відбувається? Я зараз міліцію викличу. Де Наташка?» І тут Наталя виходить з кімнати, тримаючись за стіну. У неї розбиті губи. Кров тече по підборіддю і крапає на підлогу. «У нас все в порядке. Уходи». «Як це в порядку? Я ж бачу». «Ти тупая? Вали отсюда, корова, нахрен». «Ясно». Десь із тиждень я жінку не бачила, а потім зустрілися у дворі, як ні в чому не бувало. Привіталася, бабі вітання переказала. Забігала до нас після того то кави випити, то новою вишивкою похвалитися, то серіал обговорити. Я більше не згадувала про міліцію. Це з буйних. А скільки тихих трагедій, можна з ліку збитися. Скільки разів я позичала 20-ку до зарплати, тому що чоловік пропив останнє, нема на що дитині молока купити. А скорбне жіноче паломництво на шахту в день авансу, коли жінки поспішали хоч щось урвати для сім'ї, доки живі гроші не потрапили благовірному до рук. А самогубства? Самогубства в нас навіть за подію не вважаються. Так, коротка новина. Уродили огірки, подорожчала свинина, Вася повісився. У кожній третій хаті повішеник, і їх, до речі, спокійно відспівують і ховають на загальному кладовищі. Бо якщо відділяти, то цвинтар самогубців переросте за розмірами освячену територію. Я чесно намагалася уявити, яким би мав бути мій чоловік. Зараз це модно, візуалізація називається. Малюєш або скачуєш фото з інтернету, чіпляєш на стіну перед очима, у моєму випадку, напевно, треба в майстерні почепити, і чекаєш, доки такий самий зустрінеться в реальному житті. Так от, я чесно малювала, коротше. Але далі загальної концепції це має бути чоловік із руками, ногами і головою, справа не пішла. Ну не вірю я в другу половину. У самій ідеї половини є щось неповноцінне, так ніби ти надщерблена. Можливо, тільки можливо, на світі існує чоловік, якому я потрібна, який би хотів займатися своїми справами, доки я роблю свої, а потім разом повечеряти. Який би приніс на ліжко 2 ковдри, тому що я не ділюся ковдрою, і щоб гроші в кожного були свої, але одночасно спільні. І щоб хотів від мене дітей, саме від мене, із моїм характером і кольором волосся. І вагітність почалася не з «ой, 2 смужечки», а з чесної розмови. І щоб він хвилювався і не знав, як розпочати, а потім сказав «а давай народимо». І щоб ніколи в житті, ні за яких обставин не обізвав мене, бо я ж себе знаю, я ж піду, у чому стояла, від одного поганого слова. Розумію, що я дивачка, тобто моя половина теж має бути диваком, а я не хочу. Не люблю дивних чоловіків. Я, навпаки, хотіла б мати простого і прямолінійного, у якого так, а ні – це ні. І якщо ні сьогодні, то воно буде таким і завтра. Я б хотіла передбачуваності. І взагалі, я долі не довіряю. Коли кажуть, що в кожного своя доля, в мені прокидається скептик. По-перше, кількість людей на землі непарна, і навіть якщо всі стануть по двоє, у кінці черги залишиться самотня невдаха, якою цілком можу бути я. Далі, якщо прийняти часову шкалу за вісь ординат, а географічну точку вказати по осі абсцис, то яка ймовірність, що твій чоловік опиниться у твоєму місці у твій час? А якщо ми розминулися на 30 років, бо що таке 30 років у масштабі вічності, і мій ідеал саме народився, або, навпаки, вийшов на пенсію і переїхав на дачу, бджіл завів. Ось так, розмірковуючи, я дійшла до складу і дуже здивувалася, коли застала всередині людей.
У підсобці вирувало життя. На перевернутому кульмані вишикувалася батарея пивних пляшок і гора тараньки насипом, дрібненька плотвичка із вичищеними і просоленими животиками. Тут же салат із насвидкоруч покришених перших огірків із редькою, тут же ковбаса і напівпорожня пляшка хортиці, тобто напівповна. Оптиміст завжди має казати напівповна. За столом із огірочком у зубах завмер Борисович. Поряд із ним сидить ошалілий Роман із виглядом «я щойно побачив привида». Дон тримає чарку біля рота і вагається, що краще – непомітно допити чи непомітно поставити назад. «Привіт, хлопці! Не звертайте на мене уваги. Сьогодні день такий». Привіт. Що ти тут робиш?» «Думаю. Просто думаю. От ви, Борисович, знаєте анекдот про царя Петра, якому приносять доповідну? Гармати не стріляли з різних причин, далі перераховується, а причина номер 30 – не було пороху. Так і в мене. Я можу назвати 100 причин, чому я так і не вийшла заміж, але 101 буде, тому що мені ніхто не запропонував. Уявлення не маю, чому. Скажіть, можна вас на хвилинку? Справа є. Борисович в абсолютній тиші поклав свій огірок на тарілку, і ми вийшли з кімнати під прицілом ошалілих очей. По-моєму, таранька теж витріщалася. Борисовичу, була в мене одна сорока сьогодні, і сорока принесла на хвості новину, ніби наш комар пішов до сєпарів. Ви про це не чули? Навіть не договоривши, я зрозуміла, чув. Чекай, зачастив чоловік, щось прочитавши на моєму обличчі. Чекай, ми самі не впевнені. Чутки ходять, але що таке чутки? Зараз тільки Деза запускається. Борисович, якщо ви хочете, щоб я зберегла до вас хоча б частку довіри і поваги, ви мені чітко і ясно дасте всю відому інформацію. Та нема інформації. Десь із тиждень тому їхній відділок захопили. Потім було спростування в новинах, що УВД працює у штатному режимі. Я дзвонив кілька разів, хлопці не відповідали. А вчора на Ютубі залили відео. Дивись сама. Ми підійшли до столу, і Борисович відкрив потрібну вкладку. На відео біля цегляної будівлі, може і відділок, не знаю, я там не була, вишикувалися міліціонери у синій формі. Перед ними виступає чоловік середнього віку у жаб'ячому камуфляжі. «Равняйсь! Смірно! Здравия желаю, товарищи!» Із синіх рядів у відповідь «Здравия!» Далі «Благодарим за службу! С этого момента, с этой минуты начальником УВД назначается Александр Викторович. Все его распоряжения выполняются беспрекословно. На данный момент ваша задача – вывести сотрудников милиции. Здесь нормальные лояльные люди. Выводите сюда. Ваша задача – охрана общественного порядка, недопущение захвата зданий. Для того, чтобы вас отличить от всех остальных сотрудников милиции, которые еще не перешли на сторону народа, прошу повязать георгиевскую ленточку на правый погон. Вопросы есть?» І несміливе питання із залу. «А ленточку де взяти?» «С лентами пока вопрос не решен». Фініш. Кінець сюжету. «Ану, розкрийте на весь екран. Я так розумію, наші тут?» Це їхній відділок. Ось, дивись, оператор проходить по фасаду. А ось, на 32-й секунді, двох бачиш? Хлопці до нас на виклик приїжджали, коли сигналізація спрацювала. Ти, може, не пам'ятаєш, але я знаю. А ось... Бачу. Другим справа стояв комар. Зображення було нечітким і розмитим. Його видно в профіль, але впізнати можна. Ось іще раз віддає честь сєпару. Цікаво, колорадку вже начепив на погон чи ще ні? Чому?
Борисович, ви знаєте? Чому? Це ж така ганьба. Не знаю. Досі не вірю. Очам своїм вірю і все одно не вірю. Ви з ним контакт мали? До останнього часу. Наш був хлопець. Правильний. Ви бачите, кому вони честь віддають? Краще б не бачив. Ти це послухай. Поміняй телефон. Ми тут з Доном 2 дні просиділи. Він операційку перевстановлював на всіх комп'ютерах. І на твоєму також. А телефони треба поміняти. Зроблю. І знаєте що? Пішли на кухню, налєте і мені. Пішли, доця. Нікому не можна довіряти, тільки собі. І то не завжди. Скільки разів помилялася в людях, але ніколи не було так огидко і боляче. Але, зрештою, чого я побиваюся? Комар нічого мені не обіцяв, договір крові ми не підписували, те, що сама собі вигадала, чекаючи від нього іншої поведінки. Та хто ж мені винен? Ох, майор, що ж ти так? Так, давай конструктивно думати. Напевно, закриємо виробництво за цією адресою. Треба розпустити людей, не наражаючи їх на небезпеку. Треба, зрештою, і з телефоном розібратися. Точно. І з телефоном найлегше. Я витягла аркуш паперу і переписала номери потрібних контактів. Не знаю, чи можна перенести адресну книгу з однієї трубки на іншу, не прихопивши жучків. А з'ясовувати в техніків посоромилася. Тому хай буде як є. Через папір віруси не передаються. Аж самій дивно, скільки в мене виявляється важливих знайомих. Робота зайняла кілька годин. А потім я розпалила пічку, дочекалася, доки температура в камері сягне 800 градусів, і вкинула телефон у топку. І ще подумала, що начебто романтичніше було б утопити його в кальміусі, пустити за водою у буквальному сенсі. Але нічого, вогонь теж згодиться. Тим більше, до ріки я зараз не дійду. Я заснула прямо в майстерні. На старому продавленому дивані, прикритому затертим карпатським ліжником. Ліжник немилосердно коловся і смердів котами. Диван стогнав усіма пружинами, і з кожним порохом піднімаючи в повітря хмару пилу, фарби і крихт. Але мені байдуже. Я проспала 30 годин поспіль, не прокидаючись, і не бачила жодного сну. Частина 7. Срібло. Ніколи не кажи ніколи. Спалити телефон – це була дуже погана ідея. Ніколи так не робіть. Я мала би звикнути. З кожним пробудженням це місто повертається до мене новими, незвіданими гранями. Як тонко обіграно слово дупа, правда? І тим не менше я лишалася глибоко наївною, щоразу вважаючи, що гірше не буде. От тепер уже точно. Я стояла біля форуму на Артема, як шпигун із парашутом за спиною, тобто з банківською карточкою в руках, і осмислювала побачене. Колись заповнена людьми площа була абсолютно порожньою. Ні машин на стоянці, ні пенсіонерів із кравчучками на зупинці, нікого. За всіма ознаками торговельний центр зачинено. Зате справа, під сліпучою червоною вивіскою у стилі диснеївських тачок, вирувало життя. І лилася кров. Близько сотні людей скупчилося біля приватівського банкомата. Спочатку це була впорядкована черга, але щось пішло не так, і вона розпалася на агресивно налаштовані партії. Посередині, в епіцентрі, билися 2 чи 3. Билися тяжко, ламаючи ребра і щелепи так, що бризки крові летіли на глядачів. Глядачі відступали на півкроку, але відразу поверталися назад, приваблені не стільки видовищем бійки, скільки бажанням добитися до банкомата. Сьогодні це моя 3-я спроба зняти готівку.
у сукупності я безрезультатно відстояла в чергах більше як 7 годин. І в «Континенті», і в «Магніті» гроші в терміналах закінчилися перед носом. Кажуть, іще працює банкомат на залізничному вокзалі. Ну і ось цей, на форумі. Поки я спала, Донецьк лишився без мобільного зв'язку і без банківських послуг. «Приват», «Ощадбанк», а також дрібніші банки закрили відділення. Вкладників і клієнтів зустрічали опущені жалюзі та ролети. Повідомляли, що це заходи безпеки на кілька днів, і з понеділка система повернеться до нормального режиму. Вірилося слабо. Ті, хто звик тримати гроші на картці, як от я, наприклад, опинилися в дурній ситуації. Поки що карткою можна розрахуватися в АТБ, і там вишикувалися кілометрові черги, вигрібаючи крупи, сіль і консерви. Мені продукти не потрібні, мені потрібен телефон. Телефони продавали за готівку, а от сім-карти не продавали взагалі. У місті почергово відключався то МТС, то Київстар, і люди геть втратили орієнтацію. У результаті виник ажіотажний попит на карти обох операторів, а карточки поповнення перепродавали з потрійною націнкою. Тобто, щоб закинути на телефон 30 гривень, перекупникові треба віддати 100. Але черга до салону зв'язку буде наступним кроком у цьому квесті. Зараз будь-що потрібно роздобути готівку. На руках лишилося 50 гривень. Із них я мінімум 30 віддам за таксі, щоб доїхати додому. І то сумніваюся, що в наш район хтось поїде. Щоб вибратися в центр, я прийшла пішки 8 кілометрів. Не знаю, з чого почалася штовханина, напевно, хтось підрізав гаманець, але хаос спрацював мені на руку. Доки всі відволіклися, я прослизнула поза спинами майже до стіни. А там вчепилася в кремезного хлопця, який буром прокладав шлях у натовпі. Я трималася за ним, як прив'язана, і потихеньку ми з моїм тараном проштовхалися до заповітного віконечка. Кожен знімав по 1000 гривень з однієї спроби і швидко відходив. Навіть з такою сумою треба знайти безпечний вихід з натовпу, не привертаючи до себе уваги. Моєї 1000 не вистачало на телефон, але я змирилася з цим. Зараз спробую на вокзал заскочити, може там вийде добрати решту. А якщо ні, ляжу спати ще раз, а там, дивись, усе налагодиться. Я присіла на зупинці. Сьогодні не було жодного тролейбуса, але ж вони існують. Рано чи пізно має приїхати. Поряд зі мною чекали кілька пенсіонерів, теж такі оптимісти, як я. У будь-якому разі, посидіти і подумати ніколи не завадить. А як швидко змінилася поведінка людей у транспорті. Якщо раніше я стояла німим острівцем серед безкінечного моря розмов, суперечок, сварок, то зараз оніміли майже всі. Пасажири почали говорити дуже тихо, майже на вухо співрозмовнику, понижуючи голос в особливих місцях. Навіть банальні теми набували драматичного звучання, як у театрі. І на тлі багатозначного перешіптування особливо виділялися крикуни чи провокатори, яких тепер добре видно. Окремим шкрябаючим дисонансом до тролейбусного рівноголосся додався виразний російський акцент. Я його впізнавала з півзвуку, з першого слова, з першого екання. Чужа говірка різала вухо тягучою претензійністю. Найпростіше запитання в них звучали як початок істерики, ніби людина одночасно скаржилася і погрожувала. Але не треба затримуватися. Уже 7 вечора і або я прямо зараз піду, або заночую тут, під парканом. Додому 10 кілометрів, транспорт не ходить, сісти в попутку нема дурних. Звичайно, найкраще було б подзвонити своїм і попросити допомоги, але що ж тепер? Дзвонив рельсу, мата Харі. І жалем піднялася і подріботіла на північ, тримаючись подалі від дороги, якою все одно ніхто не їхав. Десь за годину, коли за відчуттями подолала кілометрів 20, але насправді щонайбільше 3,
Я наздогнала парочку. Він і вона. Він у зеленому камуфляжі та сірих кросівках, збоку притримує автомат. Видно руку в чорній рукавичці з обрізаними пальцями на прикладі. Приклад обмотано рожевою гумкою. Друга рука лежить на шиї у дівчини. Він на ходу лоскоче їй шию, як ми іноді чухаємо загривки щенят чи кошенят. Дівчина від цих рухів щулиться, безпомічно перебирає плечима і пригальмовує. Але важка долоня не дає їй зупинитися. Ривок і, мало не падаючи, вона біжить поряд зі супутником, плутаючись у спідниці. У якийсь момент мала озирнулася, і я побачила, що їй не більше як 14, школярка, і ми втрьох на безкінечній вулиці. Я, перелякана до смерті дитина і її озброєний конвоїр. Ну, власне, і все. Відсторонено і спокійно, ніби в кіно, я зрозуміла, що зараз помру. Що набагато розумніше зупинитися і заховатися в лабіринтах приватного сектора, що єдино правильним вчинком було б пропустити їх уперед і порахувати до 100. Ось так, стоїмо. Стоїмо, хай іще пройдуть. Стій, я кажу, стій, що ти робиш? Закричала, як навіжена, аж самій заклало вуха. Анька, Аня, стой, подожди, Аня. Пара попереду зрозуміла, що я кричу до них, і зупинилася. Сєпар пересмикнув запобіжник і навів на мене автомат. Але я не зважала, бігла, волаючи, як на пожежу, намагаючись повище підняти руку із затиснутими купюрами. «Аня, ты что, мать везде ищет? В комендатуру пошла, все на ушах. Отец ребят поднял. Какого? Спасибо, спасибо большое». Це вже до бородатого полченця, який опустив зброю і ніби розгубився на секунду. «Вот, возьми!» Тицяю йому в руки свою 1000, і він машинально бере гроші. Як добре, що видавали по 50 гривень. Вийшов непоганий жмут банкнот. «Держи, как хорошо, что ты ее нашел. Спасибо, спасибо. Я дальше сама отведу, тут недалеко». Хапаю дівчину за руку, смикаю з усіх сил. Вона, молодчина, відмирає, і ми вдвох біжимо в найближчий провулок. До повороту всього пару метрів. Потім іще 10. Ліворуч, праворуч, ліворуч. Ось дірка в паркані. Хоч би не собака у дворі. Давай, падай. Ми гепаємося у кущах чужого саду і завмираємо, як миші. Здається, не стріляє. Женеться? Ні, не женеться. Тут нема ліхтарів. У сутінках погано видно, але вулиця виглядала порожньою і тихою. Дівчина біля мене раптом почала тремтіти і скавуліти, ну точно як щеня. Обіймаю з усіх сил, притискаю до грудей, тобто до грудної клітки. Тільки зараз зауважила, яка вона худа і брудна, і як від неї тхне. «Тихо, тихо, все добре. Він пішов. Уже нікого нема. Тихо». «Откуда вы меня знаете?» «Я тебе не знаю». «Ну как же, вы кричали Аня». «А ти Аня?» «Да». «Ти не повіриш, Аня, але просто вгадала». «А хто ви?» «Я так думаю, що я ельф. Один відбитий на всю голову ельф, який лишився без копійки грошей. Аня, а скажи, будь ласка, чи є в тебе телефон?» У принципі, могла і не запитувати. Телефону не було, як і не було гаманця, золотого ланцюжка і пари маминих сережок. Дитині просто дуже не пощастило. Хоча, з другого боку, сьогодні був найщасливіший день у її житті. Аня жила з мамою на Смолянці, а це означало, що нам доведеться розвернутися і дворами, манівцями виходити в інший бік міста. Ноги, ноги мої. Мама хоч приблизно уявляє, куди ти поділася? Тебе шукають? Шукають. Її шукають 8-й день. Саме стільки Аню протримали в підвалі. І Ані 14 років. Господи всеблагий, я не хочу знати деталі.
У мене був однокласник, який міг годинами говорити про майбутнє сімейне життя. Одружитися – це була його заповітна мрія, іще з початкової школи. Якось я не витримала. «Васю, ну скажи, навіщо тобі дружина?» Ти не розумієш. От іду я додому зі зміни, задрочений, руки в мазуті, ледве ноги волочу. Підходжу до під'їзду, піднімаюся на поверх, відкриваю двері, а вдома наварено. І таким капслоком звучало те наварено, і з таким смаком, що відразу уявлялися і миска борщу зі сметаною, повна повінця, аж ложка стоїть, і налиснички, і картопля з салом і цибулькою, і пухкий домашній пиріг із маком. От пироги нічим крити. Наварено – нормальна підстава для шлюбу. Я сиділа у спальні, дописуючи звіт на Фейсбуку по витратах, і водночас почувалася глибоко і щасливо одруженою людиною. Бо на кухні в мене гриміло, шкварчало, смажилося, проникало в усі шпарини запаморочливими ароматами. Бо щохвилини мені підносили то котлетку на пробу, то голубчика, то креманку з морозивом і горішками. Бо варили ми тепер у промислових кількостях, баняками, виварками, ящиками, і все це справно, чисто і акуратно, із ідеальним балансом солі та перцю. Бо тепер у мене була Тетяна. Із Тетяною я познайомилася тієї ночі 2 тижні тому, коли ми з Анею нарешті дісталися додому. Трохи пересидівши в кущах, або не трохи, а до глибокої ночі, ми вирішили йти на мою квартиру, а звідти вже зв'язатися з Аніною мамою все-таки до нас ближче. Доки ми лежали під парканом, дівчина, схлипуючи і затинаючись, переказала їхню історію. Діти. Звичайна дитяча витівка закінчилася трагедією. 3 підлітків, новоспечені зірки Інстаграм, робили селфі перед захопленою будівлею СБУ. Ну і сам будинок фотографували. Це ж так круто. Їх і затримали всіх 3. Спочатку ніби формально, але в телефоні одного з пацанів знайшли фото і відео з нашого українського блокпосту, плюс браслетик із тризубом. Я намагалася не слухати про те, що було далі. З усіх сил уявляла перед очима велике пшеничне поле з волошками. Пташки щебечуть, колоски налилися, шелестять. І я серед поля дивлюся на хмари. Шш, шш, все добре. Я не тут, мене немає на цій вулиці, я нічого не чую. Шш. Сережку больше всех били. Ногами. У него кровь пошла из ушей, носа. Он начал рыгать кровью, и тогда его потащили по коридору. А мне сказали ползти на животе за ним и вытирать кровь на полу одеждой. Я не хотела, но следователь ударил несколько раз. Я упала. Говорил, что хохлов нужно к чистоте приучать. Смеялся. И ты? Я ползла. Там люди были в кабинетах. Одна женщина шла в туалет с чайником. Она поздоровалась с этим, ну, вы понимаете, а потом переступила через меня и пошла дальше. Волошки і колоски, пшеничне поле. Шшш. Останні кілометри нам далися дуже тяжко. По-перше, ми присідали у траву на кожен порух, коли здавалося, що попереду чи позаду хтось є, і ховалися, доки випадковий перехожий не зникав з очей. По-друге, у мене є вада, яку я ретельно приховую від усіх. Це куряча сліпота, повна втрата орієнтації в сутінках. Якщо вдень я бачу більш-менш нормально завдяки лінзам, насправді мінус 7 діоптрій на кожному оці, але коригується окулярами, то вночі повністю втрачаю об'ємне бачення. Тому й не дивно, що біла стежка в місячному сяйві, на яку я так впевнено вступила, виявилося зливним каналом, куди я булькнула під перелякане Аніне «Ой» майже по шию. Видно, Бог таки береже ідіотів, бо нам не трапився жоден сєпарський патруль,
і, здається, взагалі ніхто не звернув уваги на дві самотні фігури на порожніх вулицях одного з найбільш кримінальних районів Донецька. Зате вдома, за щільно завішеними ковдрою вікнами, нас зустріла справжня вечірка, ну або похорон. Тут були всі. Роман з Борисовичем курили прямо у спальні. Олег із Доном схилилися над ліжком, де розклали карту міста, розмальовану кольоровим маркером. Незнайомі хлопці переглядали пошту в моєму власному ноуті. Не зрозуміла, а пароль? Ольга Іванівна незворушно викидала пасьянс на картах і, здається, була єдиною, кого не шокувала наша поява. За шкалою від 0 до 10, де нулем була б фінальна сцена ревізора, а десяткою приземлення Руста на Червоній площі, ми з Анею вибили 20-ку. Простіше кажучи, всім відібрало мову, і тільки Роман видав щось типу «е-е-е», показуючи на нас пальцем. Бабця відклала карти, піднялася і обійняла мене на відстані витягнутої руки. «Ну що, старий чорт?» Це до Борисовича. «Я ж казала, що з дитиною нічого не станеться, не з того вона тіста. Лихе не пропаде». «Дитино, дай я за горло подержуся». Це Борисович до мене. «Клянусь, я тобі чіп вживлю з маячком». «У сраку, чіп», це вже Роман. «Ти де була?» Трохи часу пішло на те, щоб описати ситуацію. І ще трохи часу, щоб затягти перелякану дівчину в кімнату, закутати в ковдру, дати в руку чашку з чаєм і випитати мамин мобільний. Дитина відтарабанила заповітні цифри на пам'ять, чим неабияк мене здивувала. Я ж бо не пам'ятаю жодного номера у своєму телефоні, навіть власного. Дзвонити довірили мені. Жінка відповіла на виклик миттєво, після першого гудка. Так може тільки мама, яка не випускає трубки з рук. «Добрий день, це Таня?» Уточняю про всяк випадок. Да. Ви тільки не хвилюйтеся, вже все добре. Ваша донька у нас, вона у небезпеці». «Хто ви? Де?» «Зараз я все поясню. Даю телефон дитині, поговоріть із нею». Але поговорити у них не вийшло. Ця тут реве, мама, мамочка, та у слухавці ридає. У моїх хлопців очі на мокрому місці. Олег підійшов і обхопив ззаду так, що мало не роздушив. Ну а потім все владналося. Малу хлопці відвезли додому. Інтернів із Олегом відправили в гуртожиток. Мене відмили, нагодували і вклали спати. Роман, який, за словами баби Олі, по стелі бігав, доки тебе не було, я особисто не схвалюю такий гумор щодо людини з паралізованими кінцівками, улігся на розкладному кріслі, а бабця з Борисовичем пішли на кухню знімати стрес. Борисович полюбляє Кептен Морган, і хоч баба критикувала його за барство, у шафці стабільно стояла пляшка рому з чорною етикеткою. А рано вранці приїхала Тетяна, висока огрядна жіночка, яка колись, може тиждень, а може 100 років тому, була красунею і розревілася у мене на плечі. За її спини виглядала відмита і посвіжіла Аня і теж рюмсала. Дівчата робили те, що на їхньому місці зробила б і я сама, і кожна здравомисляча людина. Вони тікали з Донецька з однією валізою на двох, покинувши квартиру, роботу в престижному ресторані, школу. Не маючи жодного знайомого за межами області, без копійки грошей. Усе цінне Таня продала чи віддала, намагаючись викупити дитину з підвалу. Вони мчали на потяг, щасливі від того, що живі, не думали про завтрашній день. Я думала, що ми попрощалися назавжди, але за тиждень Таня знову стояла в мене на порозі, без доньки і валізи. Коротко повідомила, що дівчинка у безпеці, і що вона поживе в мене. «Я повар. Тобі ж потрібен повар?» «Потрібен. Заходь».
З праздничком! Протяжно вітає сусідка і розкриває руки для обіймів. І з яким? Так Путин же признал независимость народа Донбасса. Ты что, не слышала? Вперше чую. Все, теперь уже все. Можна сказати, ми в Росії. І почовгала далі, тяжко припадаючи на обидві ноги, задихаючись від серцевого кашлю. Ситцевий халат, товсті литки, погано зафарбована сивина. Через 2 місяці її розірве бомбою на дачі, де тьотя Марта підгортатиме картоплю. Кажуть, у 2-метровій вирві знайшли ступню і шматок скальпа, так і поховали в коробочці. А кабачки з городу розкидало вибухом на півкілометра. Синочки, храні вас Господь! Бабця у черзі хрестить 2 ополченців, які втиснулися перед нами з пляшкою горілки. «За то, что нас защищаете! Как же мне вас жалко! Я каждый день в церковь хожу!» Ті щось буркнули і подалися на вихід, черга мовчить. І етіх жалко, і наших жалко, всіх жалко. Я вискакую на двір без покупки. Все одно нічого не можу вибрати, навіть полиці в супермаркеті стали чужі. Я руками збирала свій кошик автоматично, руки самі знають, де молоко, де шинка, де печиво. О 9 ранку в наш магазинчик підвозять свіжу курятину, після обіду – свинину і фарш. Щодня розпродажі із 3 улюблених видів йогурту 1 іде зі знижкою. Соки садочок, томатна паста в трикутничках чумак, сметана президент. Сотні звичних товарів, і втрата кожного з них муляє, як камінець у чоботі. Поспіх, із яким мережі кинулися заміняти українські товари російськими, нагадує незграбні спроби замити кров на місці злочину. Як же вони бояться ту Україну, якщо воюють навіть із сметаною? «Привет! Можешь приехать? Мы с девчонками закрутки собрали». Можу, звичайно, хоча в місті давно почалася комендантська година. Кажуть, людей уже затримують за пізній вихід на вулицю, і треба стерегтися, але я ніяк не можу змусити себе коритися їхнім правилам. Тому під'їжджаю до старої хрущовки майже вночі, по-темному. На мене чекають незнайомі дівчата. Ледве привітавшись, поспіхом виносять із під'їзду пакети з банками. Я беруся допомагати, проходжу в під'їзд і бачу цілу батарею консервації, видно, знесеної з усього дому. Варення, лечо, компоти, тушонка, заготовки для борщу, 3-літрові слоїки і маленькі баночки від дитячого харчування. Сотні баночок. Ми вчотирьох носимо їх більше як годину. Забиваємо багажник, викладаємо доверху в салоні, перекладаючи газетами і целофаном. Запихаю банки під сидіння, замотую в ганчір'я, виставляю ярусами від підлоги до стелі. Підсуваю до упору водійське сидіння, щоб тільки колінами втиснутися, і вкладаємо ззаду додаткову партію варення. Уже сіла, уже вирулюю, а дівчата просять узяти іще сумочку на коліна. У сумці домашнє сало і вузлик із грошима. Майже 2000 гривень на потреби армії. «Слухай, знайома дзвонила. На станції юних туристів спальники списали. Можуть нам віддати. Забереш?» «Ще пак, спальники. То страшний дефіцит. Хай навіть старі радянського зразка. Летимо з хлопцями в колишній палац піонерів і за 4 ходки вивозимо сотні спальників. Тяжкі, злежані, схожі на ватні ковдри, вони нам видаються за скарб. Скарб до стобіса брудний і смердючий, місцями прогризаний мишами і добряче заквацяний слідами їхньої життєдіяльності. Можна б відвести бійцям і такі. Усе ж краще, ніж на голій землі спати, але в мене рука не піднімається. Беруся перепрати, але в одну закладку влазить лише пару штук.
Такими темпами прання затягнеться на роки. І тут баба Оля пройшлася по сусідах, у кожну квартиру віднесла по кілька мішків. Мовляв, треба допомогти. На диво ніхто не відмовив, навіть у квартирах, де не було пральних машин. До кінця тижня позносили нам спальники назад сухі і чисті під розпис, а одна активістка навіть вишивку зробила на своїх екземплярах. Триколор, православні хрести і напис «С нами Бог, с нами Росія». Так мене й застала баба у вигляді соляного стовпа над цією вишивкою. «Ба, ти можеш це пояснити?» «Ну, подумаєш, розпори акуратненько, ніхто й не побачить». «Бабо!» Виявляється, Ольга Іванівна всім сказала, що ми перемо спальники для ребят із ополченія. Ні, ну а що такого? Тобі їхати чи шашечки? Я завжди купувала сировину в першого виробника, максимум у першого оптовика. Якщо запастися терпінням, можна знайти джерело поставки з чесною ціною, від якої дорогою відпадає 0 або навіть 2. Коли почали купувати для армії, спробували піти тим же шляхом. Дівчата понеслися у найближчі воєнторги, я всілася за комп'ютер. Так у наше життя увійшли Government Liquidation – військові склади, на яких розпродавалося списане майно в Німеччині, Штатах, Польщі, Чехії та Англії. «Дівчата», – кажу, – «може почнемо для проби з чогось маленького і корисного, такого, що в нас нема?» «Ге-ге, а в нас нічого нема. Берці, наколінники, жилети, розгрузки, каски, окуляри, турнікети, перев'язочні, сотні позицій, про які в нашій армії ніхто не чув». «Слухай», – перекидає Оксанка посилання на Харківський форум. «Дивись, тут люди захисні маски купують у США. Давай і собі візьмемо. У нас у госпіталі кожен другий із пораненням очей». «Та я не проти. А це що, типу броніка на обличчя? Від чого вони захищають?» «Аби я знала». У наших магазинах нові маски коштували по 800 гривень за штуку. В Америці по 70 гривень вживані, при закупці від 1000 штук іде дешевше. Але, по-перше, треба виграти аукціон, для участі в якому має зареєструватися людина з американським номером соціального страхування. По-друге, знайти машину, яка поїде на цей склад кудись у пустелю і забере нашу покупку. Потім доставить на пошту і відправить в Україну. Далі треба домовитися зі службою доставки, щоб дали знижку на перевезення і розмитнення в Україні. Після чого зовсім дрібниця – привезти зі Львова у Дніпро і роздати на місці. На кожному з цих етапів світилася велика вивіска неоновими літерами. «Ви що, здуріли? Куди ти пхаєшся із грязі у князі? Такі речі так не робляться, без знайомств, без досвіду, без нічого. Без грошей, урешті-решт. Де взяти ці 70 тисяч?» Знаєш, що ми придумали? Ми на мамських форумах написали. На яких іще форумах? Ну, там, де дітей обговорюють. Вагітність, годування груддю, токсикоз. Боже мій, що ви написали? А ми там гроші збираємо на маски. Так, як ти казала, по 70 гривень за штуку. Ми акцію придумали. Купи одну собі, а другу солдату. Круто, так? Так і вийшло, що першу 1000 масок нам оплатили мамашки і овуляшки. Ті самі блондинки з анекдотів, жительки найбільш ванільних форумів, де на аватарках котики, зайчики і ангелочки. Нашому пузожителю уже 6 недель. Поздравляю любимого мужа с годовщиной знакомства. Что за зверь, посмотрите, пожалуйста. Сел на ребенка. Как бы вы отнеслись к письму от бывшего? Тактические очки для наших мужчин, срочный сбор. І от
обвішана переказами по 50-100 гривень, я кинулася обдзвонювати українські церкви в діаспорі. Ну а куди ще дзвонити? Церковні громади мали свої сторінки на Фейсбуці, які контактні дані. Дзвонила, писала і просила, як ніколи в житті. Та що там, я ніколи у житті й не просила. Копійки не отримала просто так, тільки зароблене. А тут благала і переконувала незнайомих людей, не добираючи слів. І люди раптом повірили. Знайшлися і машини, і руки, і добровольці, які пішли, перевантажили, відправили і навіть від себе доклали. Наші маски приїхали пересипані цукерками, кавою, вітамінами, перекладені медичними халатами і масками, і навіть памперсами для дорослих. Нічого не розумію. А памперси куди? Снайперам чи що? Ну ти смішна. У госпіталь. У процесі закупок ми обросли контактами серед іноземців і практично кожен, із ким мала справу, приходив за політінформацією. А що у вас відбувається? А чому? А хто з ким воює? Тань, це капець. Вони нас не розрізняють, розумієш? Росію та Україну. Вони думають, що це внутрішній конфлікт, що ми самі з собою б'ємося. Пофіг. Танька не слухала. Вони з Борисовичем штовхалися над борщем, і в нашій і так маленькій кухні не було куди ногу поставити. Ну як це пофіг? Та кинь ти той буряк. Тань, нам ніхто не допоможе. Нас тут тупо затопчуть і ніхто не впишеться. Ми для них як мухи. От тобі цікаво, чого мухи між собою б'ються? Пофіг, не ний. Це щось змінить для тебе, для нас. Та ні. Ну от, що буде, те буде. Он ваші 20 років по лісах ховалися, і землянки рили, і нічого. В смислі ваші? Хто? Так бандерівці. Тю, а чого не наші? Тетяна зітхнула, зняла фартух і сіла навпроти, відсунувши ліктем дошку з цибулею і картопляне лушпиння. Тому що ваші. Ми тут завжди були ніби і при Україні, а ніби в чужі вікна заглядаємо. От у вас що там водиться? Куття, колядки, вертеп, так? І вишиванка, і мова, і традиції. А в нас це все як зелений виноград. І хочеться, і колеться. Якби хтось той самий вертеп зробив, його б заклювали. Ми завжди думали, що це не для нас. Пам'ятаєш, як колись нас сорти ділили при Ющенку? Чого наші люди так повірили в ті сорти? Та тому, що так тут велося. Якщо скажеш, що ти українець, усі пальцем тикають. Хохли ми були, не українці. От і все, що могли собі дозволити. Ну, як же так, чекай. От ти українка. Борисович, хлопці. Ніякі не хохли. І українською ж говорите. Так то ж з тобою. Я спочатку рота боялася розкрити. Все слова підбирала. Це вже потім розговорилося. Ти ж сама чула, як ми бекали і мекали спочатку. Та перестань, не так і мекали. А то я не знаю. Розказати, як мій дід тут поселився? Ну, розкажи. Після війни у Вохрі служив. Його поставили одного доходягу стерегти. Зима люта, той у ямі замерзає і проситься, щоб відпустили в бліндаж погрітися. Дід і пожалів, пустив. А арештант зробив ноги. Втік із бліндажа, коротше. Дід глянув на таке діло і сам тікати, бо на ранок когось мали розстріляти. Хоч того пацана, хоч діда замість нього. А куди тоді всі тікали? Сюди, на шахти. Тут усіх без розбору брали. Хто здоровий був і міг у шахті стояти по коліна у воді. Видали документи замість страчених, і з дідових слів записали його як Петра Тонкаля. Звідси й повелися наші тонкалі. А хто він був насправді, якого роду, якої нації і з яким прізвищем, це вже невідомо. До смерті мовчав. Ну, добре, то колись було. А зараз як? От ти себе ким відчуваєш? Зараз? Зараз я думаю, що нам треба вижити і од русні відбитися,
А там уже нас Україна прийме такими, як є. Ми їй усякі пригодимося. І глухі, і німі, і безпам'ятні. Повивчаємо ми ваші колядки, нікуди вони не дінуться. Не можна сказати, що я живу в інтернеті, хоча видаю по 2-3 пости на день. Фейсбук став віддушиною, у якій можу виписувати під чужим ім'ям, щоразу повторюючи, що персонаж, від якого я пишу, вигаданий, що мене не існує і ніколи не було, а є тільки Донецьк, війна, і ми посеред цього міста, як мухи у бурштині, і що короткі радіальні вилазки на позиції до військових чи не єдина причина, яка тримає нас саме в цей час і в цьому місці. Я намагалася звітувати перед донорами. Нам надсилали кошти і досить активно, хоча я щоразу підсвідомо боялася, що переказ попросять повернути назад. Так от, ці звіти. Ну що я покажу? Піддони фаршированих перців і котлет на кухні, фото баняків у траві посеред поля, штабелі форми, український дубок, німецький бундесвер і британський піксель, чеські сподні і футболки по 4 гривні за штуку, на польському складі брали насипом. Трохи дірявих, трохи БУ, трохи цвілих, але яке це має значення? Відкинули на ганчірки, а решта тільки так розлетілася. Передавали нам ці футболки баулами з Польщі, у величезних смугастих сумках, таких, що я спокійно влазила всередину, і ще місце залишалося. От і замкнулось іще одне коло. Колись зарікалася, що ніколи в житті не носитимусь і базарними сумками, як наші човники, а он воно як повернулося. Приїхали перші броніки. Спочатку це були чорні поліцейські жилети класу «Психологічний захист», а потім італійська, німецька, ізраїльська броня. Першу партію наша діаспора купила в Італії і пригнала фурою у ЧОП. Привезти привезли, але через кордон переправити не можуть. На митниці пропускають лише як комерційний вантаж. Вперлися і все, нічого не знаємо. Обриваю телефони. Прошу, хлопці, це ж для наших у зону АТО. Невже не розумієте? Глуха стіна. Ні вперед не випускають, ні назад, тільки на штрафну стоянку. Добре, поряд Ромчик був. Не тим дзвониш, каже. Ну добре, а кому? Я не знаю кому. А от Борисович знає тих, хто знає, кому подзвонити. Чекай. Що чекай? Нам зараз штраф випишуть, або взагалі вантаж зникне. Де ми його знайдемо потім? Чекай. Хлопці подзвонили, потім покурили, потім іще раз подзвонили. А за годину на пропускний пункт приїхали 3 десятки чоловіків із відкритими візами в паспортах, 3 десятки контрабандистів і рішал, 3 десятки закарпатських мільйонерів, і на собі перенесли жилети через пішохідний перехід. І кожен із митників відвів очі. І старий циган, дядя Жора, своїми ногами зробив 2 ходки і мало не вмер від давлення, про що й повідомив, щасливий і захеканий, коли каміон завантажили з нашого боку. Того вечора ми летіли в Дніпро на зустріч безцінному вантажу і потім до ранку розвозили по точках, по 5 одиниць на підрозділ, тільки для бойових виходів. Ми знімали на телефон ці броніки, ховаючи обличчя бійців, а останню партію хлопці вдягли прямо при нас, заскочили в машину і поїхали в заміс. Я тоді вперше закурила, і Ромчик наробив смішних фото, коли я повзала по землі від кашлю. Ці фото досі в мене, але вони не годяться для звіту. Узагалі для звіту мало що годилося. За великим рахунком, ми й армії як такої не бачили. Найстарший командир серед наших контактів – 30-річний Вовчик з Очакова, чорний від сонця, втоми і недосипу майор, із яким ми на бігу ділили перев'язочні пакети. Решта були, сказати б, ополчення, якби це слово не змішали з лайном. Хай будуть гайдамаки, партизани, козаки, але ніяк не армія.
Іноді мені сниться, що я стою посеред поля в густому тумані. Білі пасма течуть під ногами, забивають рот і очі. Я одна, і водночас не сама. Зліва і справа проходять чоловіки і жінки, мовчки й зосереджено. По одному, групами, з карабінами, з автоматами. Вони не зупиняються, тільки пригальмовують. Їх щораз більше, і я дуже поспішаю. Кожному щось складає в руки. Кому цигарки, кому бутерброд, кому глушник чи магазин. Вони беруть, не оглядаючись, і розчиняються в темряві. І я не смію затримувати, бо часу обмаль. Я не бачу облич, тільки руки і спини, руки і спини. Ось такою була моя армія. Такою я її запам'ятала. Руки і спини. І магазини, хай їм грець. І з цими магазинами історія вийшла. Зараз розкажу. Коли мене запитають, яким був Донецьк на початку літа 14-го, єдина аналогія, яка спадає на думку, це та сама дружина, яку б'є і гвалтує чоловік, але вона не відкриває двері поліції. «У нас все хорошо, уходіть». На перший погляд, у нас все добре. Бандити захопили пару будівель. Перекрили кілька вулиць. Так, це тимчасові труднощі. Он у Києві барикади 3 місяці стояли, і нічого. Мерія щодня звітує про розкриті злочини, працює громадський транспорт, суди судять, двірники замітають, кіоски продають. У принципі, у місті можна дістати що завгодно, хоч і з невеликою переплатою. І тут просять нас бійці, у них магазини в дефіциті, тобто ріжки до автоматів. Не кажучи, що й самих автоматів не вистачає, а витратні – то взагалі рідкість. Воно ж як? Людина відстріляється, згаряча скине на землю, а потім уже ніколи підбирати. Так і губляться. Ми пообіцяли пошукати. І тут Борисович такий є. Прямо тут, на військовому складі, можна купити слівка по 20 гривень за штуку. У сенсі на складі. Та у прямому. У Донецьку? Це ж наші склади, виходить, самі своїм продають? Бінго! Ти у нас сьогодні чемпіон із дурних запитань. Добре, ми з пацанами погнали, ти чекай. Як це чекай? Я з вами. Сиди дома, а то ще почнеш там розпитувати. Клянуся, я могила. Можете сказати, що я німа. Але я з вами, я не хочу це пропустити. Склад являв собою павільйон по типу базарного, біля колишньої військової частини в Ленінському районі. Військове містечко жило своїм життям іще місяць тому. Потім особовий склад вивели, потім було кілька спроб штурму. І тепер взагалі не ясно, що відбувається за високим бетонним парканом. Залізні ворота із колючим дротом замкнено, техніки не видно, вікна у більшості вибиті. Але коли ми заїхали з тилу, на нас чекали. Виглянув чоловік у камуфляжі і кивнув у бокові двері. «Давайте, швидко». «Слава Новоросії!» – привітався Борисович. «Храни Господь Донбас! Подгоняйте машину и пошли, я приготовил для вас». Крім ріжків, для нас приготували тушонку і бліндажні скоби, глушники, дефіцитне мастило. Також були в наявності армійські намети по 3000 гривень за штуку. Ми взяли 4. На стелажах насипом лежали солдатські ремені, фляги і ще якесь барахло, коробки з крупами. «Єсть резиновая лодка надувная, надо?» Від човна із жалем відмовилися. Назад ми їхали мовчки. У мене пломба розкришилася на зубі мудрості, і вперше за багато днів я не знала, що спитати. «Привіт! Можеш глянути? З Америки лист прийшов, я не розумію, що він хоче». «А тебе що, у Гуглі забанили? Прожени через перекладач». «Все одно якась абракадабра виходить. По-моєму, він питає, скільки у нас градусів морозу». «Це Крейг з eBay.
Ми в нього підсумки брали. Так, бачу. У нього є партія зимових полярних чобіт на -40. Питає, чи не візьмемо ми на зиму. Глянь, які снігоступи. По $30 за пару. Та ну, для чого нам зима? Напиши, що в нас зараз +30. Які чоботи? Думаєш, не знадобляться? З якої радості? До зими тут усе чисто буде. Ми так і не купили ті чоботи, про що, звичайно ж, пошкодували. А з Крейгом так, і з Крейгом іще довго працювали, доки він мені замість розгрузок не прислав партію саперських лопаток. Уявляєте вартість доставки в Україну? «My dear Freund», – писав Крейг, – «у мене є одне питання». «Давай». «У нашому магазині росіяни купують те саме, що й ви. Форму, підсумки, взуття. У вас не буде проблем на полі бою, якщо обидві сторони вдягнуться однаково?» «Не переймайся, любий друже. No problem». Частина 8. Коралі. Моя чаша – то надмір пиття. Вставай, чуєш, вставай, бігом прокидайся. Коли тебе так будять влітку 14-го, ти спочатку падаєш на підлогу, а потім розплющуєш очі. Що таке, в нору? Ні, дивись, дивись. Танька прямо в носа тицяє ноутбук. Марік відбили. Наші в Маріуполі сьогодні зайняли. Вам знайоме відчуття, коли спадає гора з плеч? Яке це щастя просто потягтися до хрускоту і розім'яти спину. Тань, це ж воно, так? Наші наступають? Наші наступають, наші наступають, наші. Як до стобіса гарно звучить. Ми припали до екрана, раз за разом переглядаючи сюжет, особливо той момент, де десяток сєпарів у спортивних штанях поклали носом у пилюку. Боженьку, це й тутешніх скоро запакують. Не може ж бути, щоб наші зупинилися в Маріуполі. Скоро місцеві генерали так само позуватимуть у кайданках, якби ж у березні так змогли. Тань, а поїхали до хлопців, до розвідки. Давай шашлик забабахаєм. Такий день. А давай. І з Танею мені не просто пощастило. Ми доповнили одна одну, як інь і янь, як сапка і буряк. Недарма кажуть, якщо в одному місці міліє, у іншому заливає. От те, що свого часу не додали мені, чудесним чином втілилося в Тетяні. Розкішні форми, декольте, у якому хотілося звити гніздо, абсолютна впевненість у собі та своєму праві. Те, що в розумних книжках називають сексапільністю, а моя баба називає ляцькими очима. І попри те вона була циніком. У принципі, не чекала від світу хорошого і з підозрою сприймала кожне слово, була прихильницею твердої руки і вірила, що найкраща політика в ставленні до місцевих – це політика батога і батога. Там, де я соромилася, пояснювала і відступала, їй вистачало 3 слів, щоб розставити крапки над «і». У перший же день вона скупо розповіла свою історію, щоб потім не виникало питань. Народилася в селі під Волновахою, рано вийшла заміж, відразу після школи. Трапився нормальний чоловік, який ставав ненормальним, коли вип'є. Одного разу кинувся її душити, уже вагітною. Танька вивернулася і приклала сковорідкою так, що ніс зайшов в обличчя. Після удару чоловік упав і не піднявся. Таню судили за вбивство, дали мінімум, відсиділа 4 роки. Вийшла, продала мамину хату і викупила доньку, яка на той час жила із свекрами. Спочатку дитина маму не впізнала, але поступово притерлися, переїхали в Донецьк і почали життя з чистого аркуша. Тетяну всі поважали.
І трибунал нашого двору, і районна шпана, продавці, охорона на стоянці. До нас зачастили хлопці зі складу, а якось я на власні очі бачила, як Борисович підкрався ззаду і залоскотав її попід боки, одночасно піднімаючи над землею. Тут же отримав ліктем по чолу, а потім пакет пельменів із морозилки, щоб прикласти до гулі. За всі роки нашого знайомства нікому не спало на думку полоскотати мене. Так вийшло, що ми почали їздити з Тетяною. Звичайно, Ромчик був проти, але люби Боже правду. Дуже колоритні дачники ми з ним, примітні. Тому домовилися так. Наша дача у Курахівському напрямку і тільки там. На схід або південь я їхала сама, якщо недалеко, або з Танею. Тепер ми торгували овочами, і це було ідеальним прикриттям. Хлопці за копійки знайшли розбиту кенгурушку 1993 року народження. Ми її завантажували ящиками з цибулею, морквою, зеленню, сезонною ягодою, яку, до речі, вигідно купували в переляканих фермерів, і везли на Авдіївку, Харцизьк, Горлівку, Макіївку і Ясинувату, залежно від легенди. У ящиках із овочами і під ними можна було сховати слона, але навіть коли приїжджали блокпости, нас не обшукували. Танчені леопардові лосіни, циганське золото на всіх пальцях, білі кучері з кокетливими атласними бантиком і той самий ляцький погляд подавали сигнал. Харе, свої, ваша плоть від плоті, несеться по бездоріжжю, не обіжайте дівочек. Ми набили руку, об'їжджаючи проблемні місця. На Фейсбуці була група, у якій у реальному часі публікували координати сєпарських блокпостів і точок. 278. Взорваний мост в Галіциновці. 271. Новый пост в Донецке, на повороте на Хорошево. На улице Приморская появился. 273. Донецк. Под электроопорой в кустах как минимум один гранатометчик. Інформація вірна на час назад. І так щогодини. Я сама, хоч як падала з ніг, заливала туди свіжі дані. Крім того, корисну інформацію давав Яндекс Пробки. На блокпостах, побудованих змійкою, гальмується рух, якщо оглядають кожну машину. Із простим навігатором і картою заторів ми успішно об'їжджали небезпеку. А якщо і потрапляли на обшук, не було в нас нічого страшного. Ну, продукти, ну, пиріжки, голубці. Мало з чим дівки на базар їдуть. Телефони були чистими, за цим я пильно стежила. Вхідні відразу видаляла, основні номери тримала в голові, а адресна книга заповнилася контактами типу 2 літри молока на вторник і капуста дяді Гріші. Фото і відео відразу зливала на домашній ноут, а якщо і лишався компромат на телефоні, то тільки в хитрій папочці, яку, не знаючи назви, можна виявити тільки апаратною діагностикою. Дяка комп'ютерному генію Дона. Ядро нашої волонтерської групи так і лишилося у Дніпрі. Щоправда, дівчата переїхали. Одного дня до них у інтернат навідалась делегація поважних чоловіків і запропонувала приміщення в центрі міста, у єврейському культурному центрі. Недовго думаючи, ми погодилися. І тепер Оксанка сиділа на телефоні і сортувала амуніцію під цікавими поглядами дітлахів із симпатичними руденькими пейсами. Люди, які забігали в гості по 100 разів на день, спершу дивувалися такому сусідству, а потім усі звикли. Часи такі. Крим і Рим перевернувся, все змішалося. Рабин служить у правому секторі, волонтери сплять на диванчиках у синагозі. Через день ми заїжджали у Дніпро, затарювалися повінця і швидко неслися на позиції, де викидали тюки і коробки з формою або ніжно передавали футляри з оптикою і поспішали додому, прикривши сидіння рядном і порожніми ящиками з-під бананів. Усе так добре йшло, і дуже-дуже прикро,
що ми спалилися на дрібниці. Тань, ми заблукали, зупиняйся. Мовчи, ми не могли заблукати. Ми практично вдома. Це наш район. Зупиняйся. Уже 7 кілометрів ми їхали навмання. А 7 кілометрів – це багато в нашій ситуації. По ліву руку тяглася безкінечна посадка з рідким підліском. По праву молоді соняхи переходили в кукурудзу і жодної живої душі. Ні назустріч, ні за нами. Вечоріло. Якби я писала роман жахів, на цьому вечоріло в читача мала б заворушитися волосся. Ну або підібгатися пальці на ногах, як зараз підтискалися у мене. Тому що з кожним вечірнім променем сонця ми перетворювалися на мішень. А в темряві станемо легкою здобиччю, найнижчою ланкою харчового ланцюжка, приємним бонусом для кожного, хто має автомат і накине оком на нічию машинку, яку Бог послав у руки потребуючим. Я раз по раз перевантажувала навігатор і поглядала на телефон. Марно, покриття не було. На екрані блимала самотня точка посеред поля. Він не бачив ні дороги, ні напрямку. Таня вкотре розклала карту, намагаючись визначити нашу локацію, але краєвид, який простягався перед нами, ніяк не співвідносився з позначками на папері. За розрахунками, ми повинні були проїхати Межове і вискочити на трасу за Макіївкою. І чого абсолютно точно не було на карті, так це кілометрів кукурудзи із бруківкою посередині. Ми їхали через поля широкою дворядною дорогою, якою тут не мало бути, і ця дорога була вимощена бруківкою. У першу мить, коли колеса замість ґрунтового шурхоту видали тверде брунь, ми загальмували так, що мало не вилетіли через лобове. Бруківка стара, стесана від часу, але на диво акуратна. Таку я бачила у Львові і ще в Києві, куди нас від школи возили на екскурсію. Не сучасна фабрична плитка, а вручну обтесане каміння, прилаштоване так, що у шпарину не проходило лезо. Ти знала, що тут таке є? Смієшся? Не чула навіть. Я не могла всидіти на місці, раз по раз обертаючись, а потім просто розвернулася задом наперед. Здавалося, що дорога розтане прямо за нами, що її поглине густий туман, який опустився не суцільною стіною, а тонкими горизонтальними пасмами. Вони розходилися в повітрі, як білок у молоці. Під такий туман добре мріяти про єдинорогів. Ми пливли в молочній тиші, як летючий голландець, і навіть якби я зовсім не мала художньої уяви, все одно сказала б, що це добром не закінчиться. Я думала про крайній клапан, на якому ми віддали хлопцям цигарки, відро домашньої ковбаси у смальці та ящик мінеральної води. І що нас там прийняли неуважно, навіть прагматично. «Ну що там у вас? Давайте!» Мені здалося, ніби на рукаві в одного бійця був шеврон із беркутом. І от тепер я думаю, а раптом не здалося. І що на виїзді лаявся місцевий таксист, якого далі не пустили, а нам дозволили проїхати, і навіть накидали приблизний маршрут. От тільки в реальності з'їзду вліво через 2 кілометри не було. «Стій! О, чорт, стій! Блін, пізно! Нас засікли! Ну, молись тепер!» Бруківка зробила несподіваний поворот, і ми вилетіли, як Пилип із Конопель, на сєпарський блокпост. На кілька секунд спалахнула надія, що то наші. Але навіть у сутінках видно, що прапор має не 2, а 3 смужки. Приїхали. Спокійно, не панікуй. Автоматично скидаємо швидкість, вимикаємо фари і вмикаємо світло в салоні. Я тримаю паспорти на видноті, зручно розгорнувши свій на донецькій прописці. Говоритиме Танька. Я боюся. «Ребята, не стреляйте, мы заблудились. Ми товар отвозили на ринок і заблудились», – заголосила Тетяна,
як тільки ми зупинилися перед саморобним шлагбаумом. На нас настовбурчилось відразу 3, ні, 4 стволи. Яке щастя, що не розстріляли на під'їзді. «Вийти із машини! Руки за голову!» Колись давно, іще у травні, я запитала Борисовича, а що робити, якщо ми потрапимо у полон? Сама чи з кимось? Ну, хай буде сама. Якщо сама, тоді плач. Реви з самого початку до сопель, до бульок із носа, щоб усе лице розпухло. Коли битимуть, спробуй відразу обмочитися і плач. Легко сказати, реви. Сльози не йшли, видно від переляку, тому що це не рядовий пост. На дорозі, якої не було, нас перестріло 4 чеченців. Допит вів Шаміль чи Джаміль я не розчула. Ламаною російською він питав, хто ми є і чому нас пропустили із українського боку, а нікого більше цією дорогою не пускають. Таня, від хвилювання плутаючи слова, пояснювала, що ми взагалі ні до чого, що ми з Донецька сьогодні відвезли овочі по 3 точках і заблукали, повертаючись назад. Ми не знаємо, чого нас пропустили, може, приколотися хотіли. Ми дорогу запитали і нам сказали «Їжджайте прямо». На підтвердження нашої легенди в нас була пачка накладних. Я ж параноїк, серйозно ставлюся до таких речей. І перед кожним рейсом роздруковую маршрутний лист і акти прийомки. З печатками, підписами, на бланках. Мені хлопці зробили штук 20 різних, переважно від супермаркетів АТБ. Що ще? Мобільні в нас чисті, планшетів ми не возимо. Нічого тактичного в машині немає. Є 2 брудні каструлі, але цьому є пояснення. Є ящики з-під огірків, пластикова тара від ягід. Га? Що? Задумалася і не почула, що мене запитують. Еще раз спрашиваю, куда вы повернули после Зуевки? Какой Зуевки? Мы не проезжали Зуевку. А вот она говорит, что проезжали. Пальцем на Таню. Ну, не знаю, ей виднее, она за рулем. Мы в другую сторону должны были выехать, к Донецку. Я же говорю, мы заблудились, навигатор сломался. Дай сюда навігатор. Протягую, не вагаючись, там відключена функція запису, маршрут не відстежується. Вмикаємо, і Соломон Самсонович не підвів. От дідько. Срань господня, загундосив він голосом Озі Осборна. Святі кошаки, я не бачу супутника, ми поза грёбаною зоною. Что за нах? Простите, это случайно. Там программа специально стоит. Он разными голосами разговаривает. Он сигнал потерял. Давно уже. Там что-то заклинило. Да? І Шаміль повільно витягнув ножа. Він взагалі все робив підкреслено повільно. І говорив, і рухався, ніби в запасі була ціла вічність. Ніж величезний, як мачете, і чечен одним рухом розтрощив нашого Соломона. А потім повернувся до Тані. «Я сейчас этим ножом отрежу тебе правую грудь и буду играть ею в футбол по всему Донбасу. Поняла?» У цьому місці я заревіла по-справжньому і кинулася Тані на шию, бо в неї настав стан, коли падає клямка, або, простіше кажучи, плювати, з якого боку тюбітейка. «Ах ти ж скотина черножопая! Пиздуй в урюк, своих баб резать!» Це Танька. «Не слушайте ее, она не хотела!» Це я. «Уб'ю, суку!» Це бойовик. І тут задзвонив телефон. Від цього звуку завмерло все живе в радіусі 100 метрів і витріщилося на мене, бо напередодні я попросила Дона записати різкий і противний сигнал, щоб бадьорив і щоб ні в кого такого не було. Дон заржав, сказав «здєлаєм» і забрав телефон на півгодини. Як виявилося, апарат тепер підвивав голосом муедзина, що скликає на перший намаз о 5 ранку. Я, коли вперше почула, сіла, де стояла. Трубка надривалась голосом муедзина. «Ето що?»
питає дещо дезорієнтований «Їх там нет». Здається, він почав повторюватися. «Это мне, база звонит». «Ответь!» і показує ножем, щоб включила голосний зв'язок. Дзвонив Ромчик, якого я внесла в адресну книгу як база-пролетарка. «Алло, слушаю вас!» Крихітна півсекундна пауза. Якось до війни хлопці запитали, чому я не переходжу на російську, коли до мене звертаються на язики. І я жартома відповіла, що це для конспірації. Якщо мене викрадуть і триматимуть з ножем біля горла, я зможу попередити своїх, просто заговоривши російською. Невже не згадає? Згадав, розумничка наша. «Девочки, куда вы пропали? Почему не отчитались по точкам? Почему машина не на базе? Что с ягодой? Вы где?» «Шеф, нас тут задерж...» Удар по руці, і телефон полетів на землю. Бойовики залишили нас під деревом і пішли обшукувати машину. Тетяна сиділа мовчки, напружена, як струна. Я продовжувала рюмсати. Не кидати ж тепер, коли так добре розкочегарилися. І ще невідомо, чи вдасться заревти знову. Для зручності поклала голову на коліна подрузі, і штанина в неї потемніла від сліз. Наскільки я бачила, ніс у мене розпух капітально, так, як треба. Пробач мені. За своїм хлипанням я ледве розчула. Ти мені? За що? Ми не виберемося звідси. Я наклейки в машині забула. Я раніше думала, що говорити помертвілими губами – це метафора. Насправді ні. Губи ворушаться, а ти їх не відчуваєш. Де? У Козирку. Тиждень тому ми отримали вантаж у Дніпрі. Ящик національної символіки. Жовто-блакитні браслети, прапори, стрічки, червоно-чорні хустки, бафи, наліпки на машину. І рулон наклейок у формі сердечок із написом «Я допомагаю українській армії». Ми ще жартували. Це комплект для харакірі. Тетяна хотіла взяти кілька штук у Донецьк, щоб ліпити пенсіонерам на сумки в транспорті, але я категорично заборонила. Прапори ми роздали на позиціях, їх відривали з руками. Часто техніка йшла без розпізнавальних знаків, навіть на командирській машині прапора не було, і після кількох випадків, коли свої відкривали вогонь по своїх, хлопці благали «дайте прапор» або хоч що-небудь жовто-синє. Браслети та інші сувеніри теж розліталися на ура, а от наклейки довелося викинути. Ну не самогубці ж ми, справді. Хоча тепер я не впевнена. Я сіла прямо і витерла обличчя. Сльози моментально висохли. Не думала, що це буде так. Цікаво, скільки мільйонів людей сказали це перед смертю? Напевно, найпопулярніший фінальний акорд. Тань. Боже, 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 пробач мені. Таня. А. У мене граната в кофті. Я можу прямо зараз, ти розумієш? Тільки для нас, але з гарантією. Або кинути їм. Їх там всього 4. Але без гарантій. Якщо не долетить, тоді для нас усе буде дуже довго. Давай підгадаємо, коли вони докупи зійдуться. Ми замовкли, спостерігаючи за машиною. Справді, куди поспішати? Сєпари витягли коробки з салону, принесли домкрат, щоб зняти колеса, потім перейшли до багажника. Я вже забула, скільки в нас там мотлуху накопичилося. О, моя рожева косметичка знайшлася, а я шукала. І сапка. Бідна старенька кінгурушка світила розчахнутим кістяком, і було очевидно, що звідси вона не вийде. Раптом один із гоблінів піднявся з пляшкою моєї вишнівки в руках. Коли вродили перші вишні, мені захотілося зробити класичну наливку, але я спростила взяти з інтернету рецепт. Я набила ягоди у 2-літрову пластикову пляшку, засипала цукру, долила трохи води, але замість того, щоб лишити в тихому темному місці,
обмотала фольгою для терморегуляції, потім скотчем для міцності і закріпила в нішу від запаски. Був розрахунок, що від постійного рівномірного руху в теплі вишня швидше і більш якісно забродить. По ідеї, пляшку треба було витягти через 3 дні, але я про неї забула. Скільки ж вона з нами їздила? Там же тепер не наливка, а ядерна бомба всередині. І зараз мавпа цю бомбу підірве. «Стій!» – скрикнула я, не думаючи про наслідки. «Стій, не чіпай! Вона зараз вибухне! Сейчас взорвется!» Раз – і всі лежать, крім нас із Танею. 2 – і ми під прицілами 4 автоматів падаємо на землю. 3 – та що ж мені так не щастить, га? Там віно! Оно испортилось, нельзя бутилку трогать, встигаю сказати, одночасно прикриваючись від черевика, який з усього розмаху цілить у живіт. Віно! Шаміль одним рухом піднімає мене на ноги і за барки тягне до багажника. «Откривай!» Господи, царице небесна, ну добре, добре. Ламаючи нігті, знімаю скотч і фольгу і намагаюся повернути корок. Та кришка залипла намертво. Припеклася вона там, чи що? Я і так, і сяк. Мокрі від хвилювання руки проковзують на пластмасі. Пробую підважити зубами. Безнадійна справа. Аж Тетяна не витримала «дай-но я». Взяла і одним рухом скрутила в'язи моїй пляшці. І в ту ж секунду на волю вирвався потік червоної магми. Хто б знав, що у 2-літровій пляшці такий потенціал. Ми могли зняти десяток фільмів про різанину бензопилою, і ще б залишилося. В одну мить у густих кривавих патьоках машина, дерева, кукурудза, ми з ніг до голови, сєпари, хто не заховався, а ніхто не заховався, навпаки, ближче підійшли подивитися на безкоштовний цирк. Свідки великого наливкового вибуху завмерли, як вкопані, і мовчали. У повітрі витав соковитий вишневий дух. На траву падали останні краплі червоного дощу. То був ідеальний момент, щоб кинути гранату. Але я стояла й обтікала разом з усіма, у глибині душі сподіваючись, що це сон. А наступної секунди момент втратився, бо на блокпосту ми вже були не самі. За повороту, точно як ми перед тим, виїхали 2 військові вантажівки. Навколо нас стало велелюдно. Я так розумію, прибув командир бойовиків, які нас затримали. І навіть чечени не змогли сходу пояснити, а що тут відбувається. І хто зміг би? Я спостерігала відсторонено. Кажуть, це форма психологічного захисту, коли концентрація стресу на одиницю часу зашкалює, і ти раптом усвідомлюєш, що все на світі – суєта-суєт, і перед лицем Всесвіту не має значення ні твоє мізерне життя, ні його тривалість, ні те, якими будуть твої останні думки. Лік мого існування пішов на секунди з тієї миті, коли я опустила руку в кишеню і відігнула металеві вусики. Кільце запалу лягло на великий палець, як обручка. «Ну що? Чого чекаємо?» – підштовхував внутрішній голос. «Не бійся, боляче не буде». «Ага, багато ти розумієш. Ось хай начальник поближче підійде, може його теж накриє. А може, прилетить НЛО і забере нас із Тетяною на добре укріплену безпечну тарілочку. Я до останнього сподіватимусь на диво». Командир тим часом лаявся із місцевими бойовиками або просто розмовляв. У них не розбереш, дуже мова неблагозвучна. Хай там як, незабаром частина сєпарів почала виносити з вантажівки дерев'яні ящики, а решта переключилася на нас. Кілька чоловіків повитягали телефони, щоб зробити виграшне селфі на нашому фоні. Інші просто роздивлялися, як мавпочок у зоопарку. «Ну, давай же, давай!» – стукотіло у голові. «Лови момент!» «Привіт, дівчата!» «Якого дідька?» Переді мною у жовтій брезентовій горці
без шевронів, зі смужкою червоного скотчу на рукаві, брудний, зарослий, смердючий і постарілий, аж якийсь нижчий зростом, стояв командир гоблінів. Комар. Шановний Всесвіте, у тебе погане почуття гумору. Не знав, що ви торгуєте огірками. Не знала, що ви говорите чеченською. Хан-ха, аварською. У мене мама з Дагестану. Ми замовкли. І це була одна з тих пауз, що тривають вічно. Я не уявляла, що сказати цьому чоловікові. Запитати, як справи? Прочитати молитву на вигнання духів? Плюнути в очі? Чому щоразу, коли я думаю про вас, то згадую вишні, а тепер ще вишневе варення? Це вино, і я думаю, що вам не потрібно думати про мене. Так, ви праві, але я не бачу підстав вас затримувати. Забирайтеся негайно, від вас забагато клопоту, і витягніть руку з кишені. З вашого дозволу я побуду з рукою в кишені. Таня! Тетяні не треба повторювати двічі. Вона вмить заскочила в машину, навіть не глянувши на коробки, які лишилися при дорозі. Я схопила телефон і паспорти, які нам простягнув комар. Усе, ходу звідси. Я подумаю про це завтра, у понеділок, після Різдва. Напевно, богам теж сумно, і вони беруться жартувати. Хто я така, щоб не сміятися над їхніми жартами? Таня мовчала. Їхала, зціпивши зуби на одних габаритах, зосереджено вдивляючись у дорогу, і тільки смикалося праве плече, ніби весь час відганяло невидиму муху. Більше нас ніхто не зупиняв, і ми вискочили на трасу хвилин за 20. Перед поворотом, доки ніхто не бачив, ми пригальмували і викинули той самий рулончик із наліпками. Потім влилися у потік машин, пристроїлися за фурою, обігнали маршрутку. Звичайну цивільну маршрутку з брудними вікнами і вимпелом шахтаря на Лобовому, яка везла робочу зміну вечірнім рейсом. Тільки тут я відкинулася на сидіння і відчула, що в мене є спина. Подруга теж видихнула. Як ти думаєш, у цьому є сенс? У тому, що ми робимо? Так. Не знаю. Скоріше за все, у цьому немає сенсу. Але ж ми не зупинимося? Я точно ні. Не всі шляхи ми вибираємо. Деякі вибирають нас, так? Так, але, Тань, я одна, а в тебе донька. Тому подумай добре, чи воно тобі треба. Далі ми їхали в тиші. Я вже думала, подруга не відповість. Малу гвалтували на підвалі. По троє за раз. Я її у психіатрію поклала. У Вінниці. Ми там іще півроку пробудемо, як мінімум. У неї панічні атаки. Я не знала. Ніхто не знав. І не кажи нікому, добре? Слухай, давай поспіваємо. Ось цю. Зелене є жито зелене. Ти що, у мене ні слуху, ні голосу? Пофіг. Хороші гості у мене. Частина 9. Сердолік. Любов і голубці. Колись у Донецьку в першій інфекційній була ворожка, яка працювала санітаркою, або скоріше санітарка, яка підробляла ворожбою. Тьотя Зіна належала до сердечного кола бабиних подруг і справно ходила на суботні посиденьки, де вони довго і зі смаком розбирали до полірованих кісток кожного жителя нашого району. Якось під настрій тітка поділилася секретом екстрасенсорного успіху – історії хвороби. Перед сеансом вона читає карточки пацієнтів, де вказується вік, сімейний стан, діагноз
і це в рази підвищує прицільність її передбачень. Так що, гадання не існує? Це все обман? Ну, як сказати, обман і не обман. Просто ти бачиш одне і говориш інше. Як це? Ну, найпростіше зі смертю. Тих, хто скоро помре, зразу видно. Ти ж їм цього не казатимеш. Або мертвяки на фото, подивись, портрети мертвих наче вицвітають. Тільки одні карточки світлом заливає. Вони світяться отут, біля голови, а другі чорніють. Видно, у тих і тих дороги різні, але в нашому світі їх уже нема. Або ось руки і ноги наче тлен роз'їдає, вони розчиняються, бачиш? Ні. Нічого, навчишся. Мертвих легко розрізнити, а от із живими важче. Буває, прийде до тебе зі своїми бідами, а ти точно знаєш, що там ніхто не винен. Сама людина винна, як постелила, так і спить тепер. Але хіба до мене йдуть, щоб це почути? От і видумую, що прийдеться. Жаль мені їх, особливо бабів. Нещасні всі. Ломляться в закриті двері, а їм не треба туди. Прийде така заміж хочу, і от щоб саме за цього чоловіка. А я гляну, ну не пара він тобі, не хоче тебе. Навіщо рватися туди, де тебе не хочуть? Не буде у вас добра, тільки плакатимеш за ним, бита ходитимеш, дітки хворі народяться. Та хіба вони чують? Ніколи не слухають. Скільки років відтоді минуло? 10? Зінаїди давно нема. Загинула в пожежі. У їхньому домі вигоріло кілька квартир. Чадним газом отруїлося 2 родини. Офіційна експертиза визначила причиною пожежі несправність котла, хоча в місті говорили, що то спалили відьму. Зараз її вже забули, а я досі не вірю ворожкам, шукаючи в кожному передбаченні приховану історію хвороби, і не довіряю фото. А фотографій у Донецьку тепер багато. Я ходжу на зупинку, щоб почитати свіжі оголошення. Кожен стовп на Панфілова заклеєний листівками про розшук, і дорогою додому ти їх минаєш, як лаву шпіцрутів, під пильним поглядом десятків очей. Старі й молоді, чоловіки і жінки. Одні листочки наклеєні поверх інших. У кожному «Помогите найти, вийшов із дому, не вернувся». Ось цей дядько ніби знайомий. І дівчинку я бачила. Стоси оголошень щодня, деякі роздруковані на ксероксі, деякі писані від руки, деякі взагалі кольорові, наче афіші. Лики на стовпах біліють і розчиняються за день. І ще вранці видно обличчя, а на вечір від людини залишається контур і шапка волосся. Тьотя Зіна, я знаю, що це означає, але я вам не вірю. Місто повниться чутками про розстрільні списки, за якими виловлюють патріотів, але поклавши руку на серце, я сумніваюся в їхньому існуванні. Я так думаю, людей викрадають і вбивають не за списками, а від заздрощів, через криве слово. Хтось стає мимовільним свідком небажаних подій, у когось нова машина або привернув до себе увагу новий телефон. Бо ми з хлопцями виїжджаємо з Донецька 2 на тиждень, і я не бачу ніякої блокади, ніяких червоних чи білих фронтів. Українська влада пішла, російська не прийшла, а те, що утворилося в Межичассі, не дотягує до статусу республіки, навіть кримінальної. А бандюкам навіщо списки? Міліція і до війни в нас не вирізнялася ефективністю, а зараз її не стало. Формально заяви про злочин тепер подають у Маріуполі, але який сенс? Ніхто нікого не шукає, ні офіційними каналами, ні через старі зв'язки. Та й зв'язки зламалися, бо той намул, який піднявся з дна, затопив і перекрив усі схеми. Крута, знайдена тачка – це тепер наша реальність. Знайшов машину в посадці, відмив від крові і катаюсь на радість мамі та сусідам.
Буквально вчора подзвонила знайома з Київської страхової розвідати ситуацію і поплакати. У них у сірій зоні застрягло понад 100 автомобілів, які не можуть вивезти на вільну територію. І що робити? Нічого, приховайте. Хай постоять у гаражах, це скоро скінчиться. Ти думаєш, скоро? Не сумніваюсь. О, як би я хотіла не сумніватися. Тільки активи з пасивами не сходяться. У пасиві зараз ось ці стовпи з вельоном похоронних оголошень, дещо збентежені, але вперто крокуючи у світле майбутнє з Росією жителі, магазини, у яких почали приймати рублі, гарячий попіл спорожнілого міста і зв'язка ключів на столі від 13 квартир, де хазяї попросили поливати квіти до їхнього повернення. В активі моя віра у краще. Так довго тривати не може. Це ж несправедливо. Спорожніле місто – це не метафора. У мене взагалі туговато з метафорами. Як казала колись Галина Степанівна, наша вчителька української, тобі б не твори, а протоколи писати. Спочатку з вулиць зникли діти й чоловіки. Замовкли і спорожніли майданчики. Заріс стадіон, на якому раніше щонеділі ганяли футболісти. Закрилися бари і кіоски. Найдовше тримався хлібний на розі, але настав день, коли замість хліба ми побачили залізні жалюзі. Зникли машини і навіть таксі не їздили в наш район. За бажання можна ходити прямо по проспекту, хоч задом, хоч із зав'язаними очима, але самотні перехожі тиснулися попід парканами, перебігаючи від тіні до тіні. У мене з'явився десяток нових обов'язків – наносити води з колонки, доки можна, і заповнити відра і каструлі про запас, обійти підопічні хати, включити світло, розсунути фіранки, протоптати стежку від хвіртки до порогу, щоб відчувалася жива присутність, погодувати котів. У нас тепер живе 7 котів і слинявий бульдог Бакс. Бакс боїться дверей, звуку води в унітазі, сміху та різких рухів. Від страху він неконтрольовано обсирається. Від того лякається ще більше. Носиться по квартирі, доки не впреться в мої ноги. Потім завалюється на бік і завмирає. Тому всі тепер ходять плавно і повільно, як під водою, а Таня кладе кришку від сковороди на спеціальну фетрову ганчірку для звукоізоляції. Тварин принесли сусіди, які виїжджали на кілька тижнів, і я не відмовила. Не запитуйте чому. До останнього моменту хотіла сказати ні, але чомусь відповіла так. Мені треба сходити до психолога, попрацювати над укріпленням особистого простору. На додачу до котів і пса, які хоча б тихі, маю гурток бабиних соратниць, яким би не завадило замовкнути. Баба Оля практично переїхала до коліжанки у приватний сектор. Їх там зібралося 4 могікан. Облаштували сховище в льосі і тепер просиджують днями, чекаючи бомбардувань, розписують пульку і лякають одна одну страшними історіями. Хтось по секрету доніс, що донецьким тепер не платитимуть українські пенсії, і скільки я не переконую, що такого не може бути, що їхня пенсія стоятиме вічно, як золотий пам'ятник Мао. Мене не чують і не сприймають. Паніка наростає. З нашим виробництвом так і не вирішилося. Закривати? Вивозити? Куди і як? Це ж не пара шкарпеток, щоб у наплічник кинув і пішов. Це ж важке обладнання. І дороге. Я за станки ще кредит не погасила. З другого боку, кому ми тут потрібні зі своїм склом? У місті зараз попит на фанеру, а не на вітражі. З третього боку, а за що людям жити? Старі запаси не бездонні. Ну, хай місяць ми протримаємося. А далі що? «Тікай звідси!» – криком кричала свідомість і підсвідомість. «Почекай іще!»
шепотіло за лівого плеча. Тим часом ми поділили цех на дві частини. В одну знесли станки, тиглі та кульмани і замкнули. У другій хлопці обладнали СТО, де займалися всім підряд. Від перебивки номерів до капремонтів, не ставлячи запитань. Навіть коли до нас спочатку несміливо, а потім впевнено пішли машини з характерними бойовими травмами, навіть коли за запчастини платили ящиками віскі з аеропортового дюті-фрі, навіть коли роботу привозили вночі і забирали до світанку. Роман буквально злився з токарним станком. Точив хвости, глушники, кріплення, кронштейни, і все це йшло, як вода в пісок. Частково знайомим бійцям, частково людям, яких я ніколи не бачила і від яких приносили гроші на залізо, а потім навідувалися мовчазні кур'єри за пакунками. На перший та на другий погляд це все нагадувало броунівський рух. Кожен метушився, розриваючись між панікою і апатією, між надією та відчаєм, вперто тримаючись за звичні ритуали. Ось ти прийшов на роботу, випив кави, покурив, ось обідня перерва. Навіть після обстрілу, навіть коли загорівся сусідній склад, у нас була обідня перерва. Є стара японська приказка «Швидко – це повільно, але без зупинок». У мене не виходило повільно. У мене виходило на люту, коли заносить на поворотах і ззаду підгорає. Улюблена фраза липня 14-го. «Вибач, я поспішаю». Хотілося вірити, що ми наближаємося до фінішу, але іноді закрадалися сумніви. А що, як це біг по колу? Безглузда і виснажлива гонитва хом'ячка в колесі. А що, як це не на тижні, а на місяці? Або на роки? Тьху, вкусився за язик. Іноді Борисович вихоплював мене посеред дзвінків, відбирав телефон і саджав над мискою борщу, який я доїдала до останньої ложки під гіпнотичними поглядами старого самодура і Тетяни руки в боки. Ці двоє знайшли одне одного в кулінарному плані. У них вдавалися смачні борщі. Скрипіння старої гойдалки я почула здалеку. Ми так відвикли від звуків з майданчика, що я не відразу впізнала це протяжне стертя. Хто там вжикає, чи піти подивитися? На гойдалці примостилася жіноча фігура, і навіть здаля було видно, як їй тісно в дитячому сидінні. Вона буквально розтеклася боками над залізною рамою, яка нещадно разила тіло. Але жінка не зважала на незручну позу. Вона меланхолійно відштовхувалася від землі, злітала на метр, потім гальмувала ногою об паркан і знову впиралася підборами в землю. Бум, шкряп, вжик. Бум, шкряп, вжик. Здається, її не бентежило, що гойдалка розбудила весь район. «Чекайте, це ж Ліда, молочниця. Ми в неї молоко і сир беремо щосуботи. Ліда, яка відрізнялася від інших продавців, як чайка від голубів. Ліда, у якої завжди білосніжна скатертина, чистий фартух і одноразові рукавички. Вона розпродавала своє молоко за півгодини, тому що до її приходу збиралася черга постійних покупців. Кілограмові кульочки з сиром у неї були акуратно пронумеровані та підписані ініціалами клієнтів, а на кожній банці сметани вона викладала масляну троянду. Наш сир позначався як ОІ, себто Ольга Іванівна, хоча під грайливий настрій Ліда малювала трилисник, натякаючи на моє ельфійське походження. Ми довго просто віталися і перекидалися кількома словами про погоду, аж поки я не спізнилася на цілу годину, а Ліда мене дочекалася. Тоді я допомогла їй донести до машини порожню тару. Ми присіли з кавою і розговорилися. Виявляється, наша молочниця все життя провела в Донецьку
і була далекою від села. Як може бути далеким від ферми хороший дипломований синхроніст-перекладач? Вона мала престижну професію, статусну квартиру і беззаперечний авторитет у перекладацькому середовищі. У плані кар'єри все було чітко, а от в особистому плані – складно. Якщо тим статусом позначати порожнє ліжко, вихідні перед телевізором і новий рік у компанії друзів, де всі парами, а ти одна. І не те, щоб їй чогось бракувало, просто не щастило. То жонаті траплялися, то любителі гостьових шлюбів, то прихильники чесних партнерських відносин, коли кожен платить за себе в ресторані і оплачує свою половину відпустки. Краще б я тоді кота завела. Або дитинку всиновила. Та що тепер? Із Петром у них закрутилося швидко, практично на моїх очах. Сьогодні познайомилися на семінарі, де вона працювала з кабінки, а Петя налаштовував техніку, тому що постійно зникав звук у навушниках, і їй доводилося перериватися і повторювати переклад. Завтра він уже чекав на неї під офісом із букетом. За 3 дні зробив пропозицію і повів познайомитися з мамою, де сказав, що ніколи в житті не зустрічав такої дівчини. Мама була дуже привітною. Ти розумієш, я була як під гіпнозом. Настільки швидко все відбувалося. Ми відгуляли весілля. Петро сам усе оплатив, і гості переважно були з його боку. З моїх тільки хрещена приїхала з Харкова і колеги по роботі. Подруг запрошувала, але якось не склалося в них. Одна саме на морі була, друга ногу зламала. Як букет кидала, жодного знайомого обличчя. Всі чужі. Після тижневого медового місяця молоде подружжя переїхало до Петра, у село під Донецьком. Формально і хата, і садиба належали мамі. Та й жила вона разом із сином, але вважалося, що хазяїн у домі Петро. Дім був великим, двоповерховим, але потребував ремонту. Весільні гроші пішли на облаштування гніздечка, молодята підфарбували стелю, поклеїли шпалери, змінили вікна, а от на ванну і нові меблі уже не лишилося. Та нічого, Петро світився оптимізмом. Візьмемо маленький кредит, ми його легко погасимо. Вони взяли маленький кредит на кухню, потім іще один на меблі в спальню. Потім підвернулася нагода підкупити 20 соток городу під домом. Потім заплатили за проведення газу і свердловину, бо вода в сільському водогоні часто зникала і мала сильний металевий присмак. Потім захворіла мати, щось із тиском, і довелося пройти дороге обстеження в обласній лікарні. Через рік народився їхній старшенький, Богдан. Чудесне хлоп'я, веселе й допитливе, але біда. З непереносимістю глютену, тобто змалку на строгій дієті. Дитина потребувала пильної уваги, і Ліда так і не вийшла з декрету. Про переклади довелося забути, тим більше, що згодом знайшлося іще 3 діток. Старші Оленка та Марія, менший Сергійчик. На сімейній нараді вирішили продати її дошлюбну квартиру. Виручених коштів вистачило, щоб закрити кредити і купити 4 породисті корови, 10 чорних в'єтнамських поросят і 2 сотні каченят. «Село завжди прогодує», – казав Петро. Біля сала і молока ще ніхто не пропав. Із кормами для худоби проблем не було. Город біля хати розрісся до цілого гектару, який засадили буряком і картоплею. Ні, не подумайте, Ліда не сама гарувала на тому городі. Час від часу їй наймали помічників, коли одного, а коли цілих 2. А от догляд за скотиною, дім, діти, господарство – це все було на її плечах. Каюсь, я піддалася цікавості та з'їздила в гості до фермерів. Хотілося подивитися, як поживає хата, яка поглинула і донецьку квартиру, і 10-річний труд цієї жінки. Ну і на карликових поросят глянути, не без цього.
Як Ліда й казала, свекруха, себто мама, була дуже привітною. Вона ні на секунду не лишила нас удвох, довго і зі смаком переповідаючи історії з дитинства Петра. Ліда щосекунди вибачалася і виходила, потім знову поверталася, але так і не випила свою каву. Привезли пластикові бочки з помиями зі шкільної їдальні, де вони задешево купували відходи. Бочки треба було спорожнити, вимити і повернути чистими водієві. Потім прибігли старші зі школи, потім батько привів малого з садочка. Петро сів біля нас із мамою, підсунув до себе миску з виноградом і взявся чистити ягоди, пальцями знімаючи шкірку з кожної виноградини. «Ой!» – засміялася Лариса Вікторівна. «Петя все у нас чистить, узагалі шкурок не їсть. І огірки, і помідори, і перець, усе-усе». Потім я зазбиралася додому, а Ліда поспішила на вечірню дійку. Кожна корова в неї давала по 20 літрів за раз, тричі на день. У коморі відстоювалося свіже молоко, тут же дозрівала сметана, тут же крутився сепаратор і стікав свіжий сир. «Лідо, послухай, ти не ображайся, але я запитаю. Ось це все майно, кому воно належить за документами?» «Чесно?» «Матері. Її дім, землю оформили теж на неї. Петро сказав, що воно і так все наше буде, а поки хай мама потішиться. Вони при совку дуже бідно жили, то мати заслужила трохи нерухомості». «Але як? Послухай, а як захищені твої інтереси, інтереси дітей?» І тут Ліда глянула так, що я зрозуміла. Напевно, ми не будемо подругами. Але я глибоко поважатиму цю жінку. «Нічого, от побачиш, я їх усіх тут переживу. І стару Каргу, і Петра». Більше я в село не їздила, але з Лідою ми спілкувалися. Свекруха далі хворіла, Петро працював на фірмі, корови множилися, город колосився, сім'я прибувала. Після Сергійка народився Коля. Останнім часом ми не бачилися. Ліда не виїжджала на базар уже з півроку, а в мене руки не доходили подзвонити або провідати. І от тепер, серед ночі, я знаходжу її на нашому дворі, а двір, між іншим, прострілюється. «Господи, що ти тут робиш? Де діти? Тобі погано?» Скрип припинився, і на мене подивилися два ока. Якби я була поетом, то сказала б, що це очі відчаю. Але в нашому більш приземленому світі це були очі загнаної собаки, у якої не лишилося сліз і яка просто міркувала, як зручніше накинути на гойдалку петлю. Мене вигнали з дому. «Ти розумієш, мені ж нічого не сказали». А сама я навіть подумати не могла. Усе як завжди. Петро поїхав на роботу, я поралася, мати прилягли. І тут раптом чоловік повертається перед обідом, у неурочний час. Щось із матір'ю говорить і вдвох виходять із двору. Від мене тільки відмахнулися. Потім. Ну потім то й потім, усяке буває. Не було довгенько, години 3 і заходять. Відкликають мене в залу, і мати каже: «Так і так, доню, але я продала хату і хазяйство. Ти маєш зрозуміти, що коли в місто зайдуть бандерівці, вони всіх нас повирізують. От по телевізору такі страхи показують. Коротше, їдемо ми, доню, у Росію, за Урал. Там у мене рідня живе. Запрошують до себе». «Ми – це хто? Петро? Скажи щось, Петро». А Петро мовчав. Постояв трохи, щось буркнув під ніс. «Самі розбирайтесь», та втік на кухню. «Ларисо Вікторівно, я не поїду в Росію і дітей не відпущу». І тут вона так скрушно зітхає. «Ну що ж, мовляв, дивіться самі, я молитимуся за вас». Уявляєш, вона так і сказала, що молитиметься. І пішли з сином речі пакувати. А я лишилася з малими, і нам треба завтра переселитися кудись,
а я нічого не можу придумати. У мене голова порожня, як барабан. Я все щипала себе, думала, що сон. А тоді сусіди в Донецьк їхали машиною. Я попросилася, щоб мене підвезли. Чогось придумала, до тебе зайду, поговоримо. У мене ж ні подруг нема, нікого. Прийшла, а у вас не світиться. Я тоді присіла собі, гойдаюся. Ти вибач, я правда не знаю, чого я тут і що від тебе хочу. Не зважай, я піду. Сиди, куди тобі йти? Тільки до людей, у біді завжди до людей треба йти. І не дивися так на цю перекладину. Пообіцяй, що не будеш на неї дивитися. Сказати чому? Чому? Бо якщо ти щось собі зробиш, твоя душа навіки застряне в цьому місці. Ти будеш невидима для всіх, а сама все бачитимеш. Тільки заговорити не зможеш. Ні заговорити, ні відійти вбік. І цілу вічність до кінця світу ти ліпатимешся на цій гойдалці. Уже й гойдалки не буде, і Донецька. І взагалі все залється світовим океаном, а ти так і стирчатимеш у цій щілині, як собака на цепу. Хочеш такого? Ні. Тоді амінь, сестра. Ходімо повечеряємо і подумаємо, як вибратися з цієї сраки, урвавши хоч шматочок. Гімна? Некультурна ти істота, Лідо. Треба казати не гімна, а життєвого досвіду. Давай, піднімайся, а то скрипиш, як немазаний віз. У мене там Наполеон у холодильнику був. Побігли скоріше, бо з'їдять. Ми зайшли тихо, щоб нікого не розбудити, і відразу прошмигнули до холодильника. Перше, що я зробила, це дістала відро свіжих домашніх яєць. Нам пощастило, ми купували яйця за півціни, хоча Таня бурчала, що за такі гроші дешевше курей завести. «Бери», – поставила перед Лідою, – «бери по одному і з усіх сил розчавлюй, щоб відразу в місиво». «Навіщо?» «Лідусю, так треба. І в кожне яйце вкладай стільки злості, скільки зможеш. От прямо думай, що ти не яйце чавиш, а очі. Постарайся». Ліда важко сіла на табуретку і завмерла. Потім повільно простягла руку, взяла одне яйце і довго тримала, роздумуючи. І раптом бризнуло на всі боки, рикошетом на шафі й баняки. І ще раз, знову і знову. Вона не зупинялася, тиснула з усіх сил, розривала нігтями жовток, розмазувала до ліктів. Яйця вибухали в руках, шкарлупа розліталася, як паперова. Жінка добивала залишки ногами, без жалю витоптуючи зародки курячого життя. Вона підвивала, сміялася, а під кінець ревла, як поранена ведмедиця, страшна у своїй незграбній повноті, у своєму відчаї. Я мовчала, мріючи злитися зі стіною, ні порохом, ні диханням не видаючи своєї присутності. Нема дурних відволікати жінку, коли жінка вбиває. Вона вклякла на підлозі в жовтій масі. Перебирала обома руками, запускаючи глибоко, гріла долоні, як мисливець гріє їх у нутрощах вовка. Зрештою підвелася і, здається, тільки зараз мене помітила. «Дякую». «Нема за що. Іди, вимийся, сьогодні є вода. Я тобі штани поклала, футболку і рушник. Змий усе, а цей одяг ми викинемо. Біжи, я приберу». Попереду було багато роботи, але то не страшно, з цим ми впораємося. Головне, що сьогодні вона не накине петлю на шию, а вийде з ванни і завалиться спати. А завтра буде новий день. Треба знайти місце, де вони зможуть відсидітися. Такі удари збивають із ніг, але коли ти мама 5, то ти піднімешся. Буде боляче, і не одна подушка відсиріє від сліз, але діти стануть її опорою. Вони виживуть усі разом, підтримуючи одне одного, і вивчаться, і позаводять сім'ї, і народять онуків.
От тільки рішення доведеться ухвалити мені, тому що вона не зможе. Вона сьогодні сама як дитина. Куди за руку поведеш, туди і піде. Тому я потяглася до телефону прямо посеред кухні, сидячи в яєчних калюжах, які підсихали на очах і які потім зубами не віддереш. «Борисович, добрий вечір. Не розбудила? Ви мені будете дуже потрібні вранці, годині о 5. Ви і ще 3-4 хлопців, із толкових. І вантажівка. Тут така справа». Ми прибули до їхньої хати на світанку. Як я й думала, з вечора після ванни Ліда впала на гостьовий диван і заснула як убита. Жодна пружина не скрипнула. І всі 7 котів вляглися довкола неї, так, що я вперше за довгий час спокійно виспалася, не спихаючи з грудей волохаті тільця. Вранці виникла спокуса не будити гостю, зробити неприємну роботу своїми силами, але я відкинула цю думку. Те, що зараз відбудеться за цією брамою, залишиться в її пам'яті назавжди. Це буде гірка пам'ять, яка отруюватиме наступні роки і довго дійматиме фантомними болями, але це її чаша, яку доведеться випити до дна. А може і ні, зараз побачимо. Я іноді помиляюся в людях. Ліда відкрила двері своїм ключем. Її ніхто не зустрів, усередині всі спали. Ми ж лишилися чекати біля машини. Жінки не було довго, більше як годину, хоча вікна у 2 кімнатах засвітилися і почався рух. Коли виходять. Першою Ліда з немовлям на руках, потім Петро з рюкзаком і меншим хлопчиком, далі 3 старших, у кожного сумка. Богданчик тягне валізу на коліщатках і колеса буксують у траві. Останньою з хати вислизнула Лариса Вікторівна, але так і лишилася стояти на ганку, кутаючись у червоний махровий халат. Ліда сіла біля водія, не повертаючи голови до чоловіка. Діти розмістилися на дерев'яних лавках у кузові. Петро завагався, не знаючи, куди ж прилаштувати малого, і зрештою передав у кабіну. «Ну все, можемо їхати». «Лідо, ти жартуєш?» «Тобто?» – дивиться на мене здивовано. «Добре, спишемо на тимчасовий стрес. Ти залишаєш дім, у якому прожила скільки? 10 років? 12. 12 років із 5 дітьми на руках і з ручною кладдю? Пішли, будемо виносити речі. Ти переселяєшся з комфортом». «Мені нічого не треба. Головне, я забрала». «Може, і не треба на даний момент, але повір мені, ліжко чи телевізор іще нікому не завадили. Так, Петро?» Петро явно не чекав такого повороту. Я почала звикати до його манери говорити, не відкриваючи рота, тому не слухала, що він там відповів. На чоловіка, який щойно своїми руками виставив із дому 5 дітей, можна особливо не зважати. Тим більше, за моєю спиною стояли 4 молодих здорових хлопців і агресивно налаштований Борисович, який уже пропонував спалити тут усе до дідькової мами. Я чекала, що Вікторівна кинеться нам навперейми, але вона тільки тісніше вчепилася в поле халата і відступила, підібгавши губи. Моя баба називала такий рот курячою жопкою, і за потреби я могла скривитися не гірше. У будинку я відправила хлопців збиратися. На мою думку, переселенцям знадобиться посуд, постільна білизна, пральна машина, холодильник, дитяче ліжечко і ванна, іграшки, 2 дитячі і 3 дорослі велосипеди, ноутбук, мультиварка і десятки інших предметів, що траплялися нам на очі та перекочовували в коробки й мішки, які ми завбачливо принесли з собою. Ми поспішали з усіх сил, щоб не затягувати болісний для Ліди процес. Тим більше у машині почали пхінькати діти, а в хліві ревли недоїні корови, і ще невідомо, від якого звуку вона страждала більше. Коли вантажівка заповнилася,
Я повернулася до дітей і жінки, яка тихо плакала, спостерігаючи за крахом свого життєвого проекту. «Ти думаєш, я дурочка, так? Ти думаєш, я не знала, із ким живу?» «Знала, звичайно. Як можна не знати?» «Знала. Я все про нього знала, із перших місяців, але ти не розумієш». «Діти?» «Діти, але не в тому сенсі. Я з ним була не для дітей, а ради дітей, щоб вони народилися. Вони такі в мене хороші, я ж кожного хотіла, я ж кожного так чекала і так любила. І люблю. І з ким би я народила? Мені ж 30 стукнуло, коли ми познайомилися. Він думає, що виграв, що у плюсах лишився. Господи, та хай забирають своє барахло, свої стіни, тільки б мене з дітьми випустили. Якби він їх не віддав, я б нікуди не ділася, я б за ними поїхала, хоч до кацапів, хоч на край світу». «Не треба на край світу. Я тут вночі посиділа, ми вам, здається, квартиру на перший час знайшли. У Кременчуці. Зараз приїдемо, покажу». «Кременчуці? Чому?» «А чому ні? Прекрасне місто. От побачиш, тобі сподобається. Там парк класний, річка і роботи повно». «Яка ще річка?» «Дніпро. Чим не річка? Купатися будете». «Чекай, я нічого не...» «Але за які гроші? У мене нічого немає, кілька тисяч на карті». І тут у вікно всунувся любитель театральних ефектів Борисович, який підслуховував за дверима. «Ось», – протягав я конверт, – «тримай. Тут твоя рідня з тобою поділилася виручкою від продажу фазенди. На перший час точно вистачить». «Але як? Ніколи в житті вони грошей не віддадуть». «Бо ти не вмієш із ними говорити. До кожної людини можна достукатися, якщо добряче стукнути. Поїхали звідси». І ми поїхали. У гаражі було тихо, але я точно знала, що Роман там. Просто в інших місцях, де він міг бути, я вже подивилася. «Ромчику, чуєш мене? Відкривай, я заходжу». Зайти було складно, тому що двері причинилися сантиметрів на 20, не більше. Я протиснулася, вкотре дякуючи долі за відсутність габаритів, і застала нашого генія із залізякою в руках. Він знехотя кивнув мені, розглядаючи пластину наскрізь прошиту кулями. «Привіт! Дивися, знаєш, що це?» «Із бронежилета?» «Ага. А знаєш, чим я її пробив?» «Виделкою?» «Майже. Ось це Макаров із 20 метрів, а ось це з 10. Бачиш? Тут твій кулак пролізе». «Кулак не пролізе, хіба на 2 пальці. Давай ти ще впритул стрільнеш, а потім віддаси мені. Я зроблю з неї основу для лампи». «Якщо я впритул стрільну, ти з неї зробиш абажур для лампи». «Слухай, а де взяв?» «А це броніки такі в наших. Я у хлопців позичив для відстрілу. Їх видають як 3-го класу, а по факту навіть не перший. Нульовий. Типу психологічний захист. Так іще ось, глянь». Роман перевернув пластину і з силою грюкнув об станок. Від удару на столі лишилися десятки дрібних уламків, як від скла. «Вона кришиться. І це разом із кулею в тіло влітає. Тобто ти на собі носиш заряд осколків. Рикошет іде в усі боки». «Пацанам сказав?» «Сказав, а толку? Крапля в морі». Ми помовчали. «Ти щось хотіла?» «Ага. Переночувати в тебе на дивані. Якщо можна, я подрімаю, бо в мене дурдом». Роман коротко засміявся, підкурюючи. «Я в курсі. Чекав, що раніше прибіжиш. Ми з пацанами навіть спорили, скільки ти витримаєш. Якщо що, я в тебе вірив, поставив на 5 днів. Ти мені 3 пива програла». «Ідіть в дупу. Я з вівторка не сплю. У малого зуби ріжуться. Я тут ляжу, добре?» «Та лягай уже».
Я б заснула навіть на підлозі, аби було тихо і за стіною ніхто не плакав. Не можна сказати, що я не співчувала Ліді з її бідами, але думка про те, що одного дня всі гості з'їдуть, забравши з собою котів і Бакса, і я залишуся вдома сама і ходитиму з кімнати в кімнату, або ляжу з книжкою на підлозі, або візьму маленьку порцелянову чашку, обсмажу каву на спеціальній натертій часником пательні, заварю одну порцію, додаючи в турочку карамелі, і все це мовчки, не сказавши за день жодного слова. Картина омріяної самоти манила, як святий Грааль Пілігрима, і надавала крила. Я не можу зробити так, щоб у житті цієї родини все стало як було, але можу допомогти їм із облаштуванням майбутнього. Мій відчайдушний крик про допомогу на Фейсбуці підтримали сотні людей, і в масі співчутливих і просто цікавих коментарів знайшлися зерна конструктиву. Ліді запропонували кілька варіантів житла. Ми відхилили далекі депресивні села та пропозиції «заїжджай і живи без документів». І, зрештою, зупинилися на будиночку, який я вподобала з самого початку. У подруги померла мама. І це дуже прикро, звичайно. Але подруга подруги погодилася віддати мамину хату із садом за півціни, якщо ми до кінця тижня оплатимо готівкою, і чекає нас для оформлення документів. Залишилася, по суті, дрібниця – перевезти весь скарб, включно з дітьми, ліжками і велосипедами, у Кременчук. І від самої думки про переїзд у мене смикалося око. Але й тягти далі не можна. Завтра починаємо пакувати речі. А поки що дай Боже здоров'я Романові та його дивану. Я висплюся в майстерні, і мене тут ніхто не знайде до самого ранку. Спочатку мені наснилася ріка. Чорна і глибока, не схожа на наші потічки, із чорним сосновим лісом на обох берегах. Рікою сплавлялися плоти, ціла флотилія, і на кожному стояли люди. Вони проминали мене як порожнє місце, не повертаючи голови, зосереджені на чомусь важливому попереду, що магнітом тягнуло до себе. А потім я билася з драконом. Великий і неповороткий, він заступив півнеба, і я атакувала його коротким мечем, розуміючи, що ми в патовій ситуації. Він мене не зловить, але і я не проштрикну залізне черево. Ми стикалися і з гуркотом відскакували один від одного, і я відчайдушно намагалася втримати в голові дві думки. Перша – для вбивства дракона потрібні двоє, одному не впоратися. І друга – чим же його протравити? Має бути каталізатор хімічної корозії. Соляна кислота. Здогадалася за секунду до пробудження. Я залю його соляною кислотою. «Ромчику!» «Тсс! Ти чого кричиш?» – підвівся Роман на підлозі. «Ми його протравимо!» «Кого?» «Дракона!» «Ой, чекай, приверзлося. Вибач, я тебе розбудила. Але що це?» Хоча дракон лишився у вісні, металевий ляскіт нікуди не подівся, а навпаки наростав. Від цього звуку завібрували стіни гаража, як від землетрусу. Здавалося, хтось прив'язав до ланця сотню металевих щитів і тягнеться по асфальту, висікаючи іскри. «Побігли подивимося!» Ми вискочили з майстерні, в чому були. Добре, що я була у джинсах та кофті. І я швидко покотила коляску до проспекту, звідки лунала какофонія. Ми розуміли, що йде колона важкої техніки, можливо, навіть танки, і це могло означати тільки одне – наші зайшли в місто. Нарешті наступ, нарешті закінчиться затяжний кошмар. Аж не вірилося, що прорив відбувся в повній секретності, ніхто ніде не прохопився. І ще вчора стискалося кільце довкола Слов'янська, позавчора ми були у розвідників під Краматорськом. І от уже вони тут, у місті. Господи, у мене зараз серце розірветься. Давай передихнемо,
я не можу так бігти. Або ні, не зупиняйся, поїхали. Я не можу це пропустити. Я ж до кінця життя пам'ятатиму. Ромчику, яке це щастя? Я не плачу, дай я тебе обійму. Боже мій, дочекалися. Ну чому ти стоїш? Давай швидше. Ми вилетіли на проспект, як двоє божевільних, і я впала на коліна у спориш на узбіччі, відхекуючись. Ось їдуть, їдуть. Подивися, як вони їдуть, ведмежата, красунчики. Подивися, скільки їх, там же ціла армія. Подивися, командирська машина з прапором. Сюди, скоріше, ми тут. Дорогі наші, як же я чекала. Скільки щастя. Божечку, як же перенести це і не вмерти від щастя прямо тут, на цьому асфальті? Слава Укра! Важка рука заткнула рота, і я захлинулася криком. Вони тут, зовсім поряд, перша і друга машина, і нарешті я бачу те, що Роман побачив здалеку. Прапор. Піратський прапор із синім хрестом на червоному полі. Там люди на броні, вони махають нам руками у відповідь, і я з усіх сил відштовхуюсь, щоб піднятися, щоб не стояти перед ним на колінах. Я згинаюся навпіл від різкого болю. Блискавкою прошиває шлунок, груди, вибухає десь за грудиною, і мене вивертає жовчю Ромкові під ноги. Яка ж вона противна, ця кислота, подумала я і вперше в житті зомліла від горя. 7 липня 2014 року. Як виглядає місто в окупації? Ви не повірите, але ніяк. Тобто так само, як і на волі. Їздять маршрутки, ходять люди, працюють магазини, пожвавлення у годину пік, базар у суботу. Просто ти вивалюєшся з липневого автобуса, де з тебе зійшло 7 потів, а на виході стикаєшся із солдатами. Вони чемно пропускають пасажирів, а потім утрамбовуються в салон, допомагаючи собі прикладами. Ти звикаєш ходити з опущеною головою, щоб бачити асфальт під ногами, або навпаки, задираєш підборіддя догори і дивишся на дахи, тому що посередині, між небом і землею, ти весь час чіпляєшся поглядом за автомати. Ти бачиш підняті запобіжники і завмираєш, коли вони недбало розвертаються, прокреслюючи лінію вогню тобі через груди. І не можеш не дивуватися, чому всі спокійні, чому ніхто не падає, прикриваючи голову руками, чому не сахається вбік, як вони можуть проходити через зелені скупчення, розсуваючи їх мало не плечима, не стишуючи ходи і не припиняючи розмов. Вони їх що, не помічають? Ну чо ти дергаєшся? Они нас не трогают, и мы их не трогаем. Нас не касается. Поняла? Потрібно пристосуватися до життя в нових умовах, але для початку я ніяк не могла визначитися, чи хочу жити. 100 разів повторюю, що моя цінність як людини і як особистості не залежить від зовнішніх обставин, що найголовніше всередині, попри думку інших, що ось ця гостра туга, діра в грудях, ось це відчуття покинутої дитини – це все наслідок моїх комплексів і невиправданих сподівань, а значить, виключно моя проблема. Якщо світ раптом не відповідає твоїм уявленням, то змінюй уявлення, а не світ. Ніхто не подзвонив. Ні бійці, хоч я й не сподівалася, ну, може трішки, у глибині глибин. Хотілося б 2 слова почути, що ми вас не покинемо. Але мовчала моя велика Україна, ніби прислухаючись до себе. Як воно – жити без руки? Чи я знову обманююсь, і не рукою ми були, і навіть не пальцем, а апендицитом? Гангреною, гнилою плоттю, без якої всім стане легше? Може, праві ті, хто кричить, що тут нема кого захищати? І чи вартує ця сіра земля, щедро переорана і засіяна кістками і залізом? Чи вартує вона крові, яка пролється на її захист? Може, треба тікати звідси, як із холерного бараку? І дурний той, хто засидівся.
Я бачу радість моїх земляків. Я бачу мародерські прапорці на кожному кроці. Я чую, що вони республіка. Якщо вони молода республіка, то хто тоді я? І що роблю серед республіканців? Бігти звідси, не озираючись, і не шукати праведників у содомських степах, бо тут кожен сам за себе, і ніхто за нас. Зазираю взавтра тьма і тьмуща тьма, і тьмуща тьма, і тьмуща тьма, тільки чорна водь і чорна пуща. Він усе знав про Донецьк, цей ломом обперезаний поет із кочегарки, цей пророк, який не боявся нікого з них і який усіх переміг, але толку з цієї перемоги, коли Василь Стус мертвий, а вони живі, і діти їхні живі, і внуки заполонили всі вулиці. І що б він мені сказав, по правді кажучи, а я йому, якби мала таку можливість, я б йому сказала: відповзай, відповзай, здавайся, живи нормальним життям, виховуй сина, виїжджай на дачу, лови карасиків, пересидь, збережи генофонд, якось воно буде. Або ні. Засуньте в дупу свою хату з краю. Якби я побачила Стуса, я б йому сказала: убивай, вирви очі, викуси кадик, умри в бою, умри так, щоб вони тебе розтерзали 20 на 1, але до скону віку стялися б у ліжко від самої згадки про тебе, щоб нікому, ні одній скотині не повернувся язик назвати тебе самогубцем. Стій прямо і смійся, смійся їм в очі, навіть якщо довкола тебе немає України, навіть якщо там пустка і лід, навіть якщо там тьма єгипетська, у тобі самому України стане з головою, бо Україна – це ти. Я вам відповзу, сучі діти, я вам так відповзу, що ви своїм недоколиханим правнукам закажете до мене сікатись. Частина 10. Окалина. Ми обрубаємо кінці. Лідо, вилазь. Ти не повіриш, але в мене 2 новини. Ліда засовалася на підлозі, намагаючись виповзти з-під дивана. Поряд із нею стирчали 4 дитячі ноги і 1 хвіст. Зараз, секунду, у нас Бакс застряг, не хоче виходити. І я його чудово розумію. Діти, біжіть на кухню, я вам персиків принесла. Діти гайнули з кімнати, а ми з подругою присіли на диванчику. Під нами зачаївся пес, категорично відмовляючись полишити зону комфорту. Лідусю, ми не вийдемо машиною. Із речами точно ні. Ну або стрясуть із нас стільки, що дешевше те барахло просто викинути. Що ж тепер? Прямо зараз пакуватися і везти на пошту. У мене там директор відділення знайомий. Сказав по секрету, що сьогодні останній день працюють. Коротше, треба зараз відправити, а самі потім потягом чи автобусом доберемося, як вийде. Добре, давай. Я щоразу дивуюся, як швидко і покірно мене слухаються дорослі люди, і з яким полегшенням перекладають на мене відповідальність за ухвалене рішення. Але я поміркую над цим феноменом завтра, а поки що жінка кинулася збирати найменших, а ми з бабою, Танею і дітьми збираємо коробки. Не знаю, скільки одиниць багажу в нас приймуть, у яких умовах його вестимуть і що Ліда робитиме, якщо відправлене майно не доїде. З іншого боку, може не доїхати сама Ліда, і про це теж краще не думати. Ми впоралися за годину. Хтось чужий подумав би, що нас пограбували зі зламом, і Борисович аж крякнув, заглядаючи в розгромлену хату через гори одягу, розпарованих шкарпеток і пошматованих ящиків. Але я не дозволила йому роззирнутися. «Бігом, бігом! Закидайте в машину, поїхали!
У нас ні секунди часу. Те, що ми побачили в перевізника, не піддається осмисленню. Склад штурмував тисячний натовп. Черга починалася метрів за 300 до входу. Кого тут тільки не було. Пенсіонери з тюками і оберемками, дядьки з дитячими візочками і колесами від машин. Он заплакана жінка трамбує у будівельні мішки норкові шуби, а її супутник перетягує пакети коричневим скотчем. Ось несуть оргтехніку і величезний 1,5-метровий телевізор. На узбіччі валяються в'язанки книг і подушки. Хтось викинув антикварний торшер. Дівчина заламує руки над палетою дитячих комбінезонів. «Пожалуйста, пропустите. Я же все деньги сюда вложила. Тут кредиты. Куда же я без них? Пожалуйста!» «Вова!» – заверещала я, угледівши за рогом того самого знайомого директора. Вова присів із цигаркою, вочевидь, мріючи провалитися крізь землю, але я не здавалася. Вова винен мені, як земля колгоспу, а саме $500 іще з довоєнних часів, і мить розплати настала. «Я тебя очень хорошо вижу и понимаю. Но и ты пойми, вот она, мать 5 детей. Вовчик, у нее 5, и у них никого нет на той стороне. Они должны уехать с вещами. Дети не могут спать на земле». «Как? Ты мне скажи, как? У меня фура загруженная стоит полдня и выехать не может. Как я ее поведу, если водителя нет? Мне самому за руль садиться? Там все простреливается, слышишь? У меня крайняя машина пришла на дисках с простреленным кузовом». «Давай без паніки, Борисович!» Борисович кивнув. «Я дам тобі Борисовича, він вас виведе, а ти за це наші коробки підбереш». Добре». Не знаю, чому більше здивувався чоловік, чи моєму переходу на українську, чи своїй українській відповіді, але несподівано для мене і навіть для себе кивнув. Ми від'їхали за 3 квартали і дочекалися фури. Спільними зусиллями утрамбували майно переселенців, причому частина пішла в кабіну, прямо на коліна директору, так що Вовці лишився мінімальний простір для дихання і ще 20 сантиметрів, щоб ворушити рукою. Кілька чужих ящиків викинули прямо в канаву. І за це мені досі невимовно соромно. Борисович стрибнув за кермо, поправив на животі барсетку з грошима і погнав без зайвих слів. За кілька годин у новинах повідомили, що бойовики захопили склад крупного перевізника в Донецьку, а о 9 ранку наша посилка трекнулася в Дніпрі. І тоді ж Борисович вийшов на зв'язок. «Борисович, знаєте що? Вертайтеся додому, Таня плаче». «Точно плаче?» – замуркотіло у слухавці. «Ви старий, драний, безсовісний кіт, але вона плакала». «Це добре, це дуже добре. Передай, хай плаче далі, я ввечері буду. Тільки десь цього дятла здам, увесь рейс мені пересрав». «У сенсі?» «У прямому, не питай». «Марійко, ти все зрозуміла? Повтори». «Та зрозуміла вона, все ясно». «Ні, давай іще раз. Якщо загубишся, який у мами номер телефону?» 0, 5, 0, 4, 4, 3, 0, 7, 0, 8. «Так, Оленко, тепер ти». «Та знаю я, знаю», – мала закочує очі. «Ні, не знаєш. Що ти повинна зараз робити?» «Тримати вас за руку і нікуди не відпускати». «Молодець, Богдан?» «Оур». «Ліда?» «Не переживай, ми з малим вчепилися в тебе зубами. Я тобі зараз цей хлястик відірву. Ти тільки не панікуй, бо ти панікуєш більше за мене». «Тому що в тебе 5 дітей завжди було, а я вас щойно всиновила». Я в 100-й, ні, в 1000-й раз пошкодувала, що ми не взяли з собою чоловіків.
тому що зараз нам доведеться битися. Ми збиралися на платформі, чекаючи на потяг. Ззаду напирали нові пасажири, а спереду стояла нерушима стіна. Там попереду хрипіли, верещали, вили. Хтось падав під ноги, у когось тріщали ребра. І нас із дітьми втискало, вкручувало в місиво людських тіл, без жодної можливості вибратися звідтам. Яке це диво, що нам вдалося переправити речі окремо, і ми їдемо з маленьким рюкзаком. Тому що люди, які прийшли сюди з валізами і сумками, опинилися перед вибором – або негайно їх покинути, або загинути в тисняві під вагою власного багажу. Ні про які квитки не було й мови. Ніхто не знав, коли нарешті прибуде потяг і куди він нас довезе. Ми підхопили малюків на руки, з останніх сил впираючись ногами і спиною, щоб виграти для них життєві міліметри. Мене садонули під боки, і хоча рюкзак пом'якшив удар, на секунду здалося, що хребет зламано, і я розсиплюся прямо тут. Біля мене притерся хлопчик із кліткою у руках. У клітці був чи то щур, чи то хом'як, і пацан намагався його прикрити собою, але не втримав. Коли клітка впала під ноги і затріщала, хлопчик пірнув за нею. Я не побачила за спинами, що з ним сталося далі. Тиск з усіх боків посилився, коли нарешті прибув потяг. Оскаженілий натовп сахнувся назад, подалі від колії. Ми якимось дивом просочилися на метр уперед і вигулькнули майже біля дверей. Зі сходів звісився провідник, і я, не роздумуючи, з усіх сил штовхнула Ліду йому в обійми. «Помогите! Здесь дети!» За Лідою скочили Бодя з дівчатами і останніми втягли мене з Сергійчиком. За ноги, за поли вже чіплялися інші пасажири, і якби не провідник, я б не втрималася на підніжці і полетіла з дитиною вниз. За мить ми бігли темним коридором, займаючи лавку біля вікна. Руки і плечі в мене наливалися саднами, по потилиці текла кров, бо хтось рвонув за косу, видираючи волосся з м'ясом. Діти вже не плакали, а тихо підвивали від страху, як кошенята. Я поспіхом обмацувала ручки і ніжки, найбільше боячись натрапити на провал зламаної кістки. «Лізь на другу полицю! Швидше!» На другій полиці був шанс врятуватися, тому що знизу все прибували пасажири. Я з другої перебралася на третю і вклала біля себе обох дівчаток, так-сяк, підмостивши їм під спину кофту з наплічника. Принаймні на нас ніхто не впаде. І ще сюди доходило повітря зі щілини. Вікна у всьому вагоні були забрані фанерою, і тільки вгорі відкривалися на пару сантиметрів, запускаючи з надвору хвилі чаду, спеки і концентрованого вокзального смороду. Все тіло тут же вкрилося пилом і липким потом. Піт збирався в калюжі під ногами і животом, і кожен рух супроводжувався чавканням пластику, який прилипав до мокрої шкіри. Потяг стояв довго, понад 4 години, хоча двері замкнули майже відразу, відсікаючи хіба 10-ту частину спраглого натовпу. У щілину у вікні я бачила, як перон знову заповнюється людьми, і людська маса хвилями колишиться зі сторони в сторону. Хтось вилазив на дах вагона, і я чула, як бамкають кроки над головою. Кілька разів штурмували наше вікно, але тут уже навалилися чоловіки зсередини, не даючи опустити скло. У вагоні, попри критичну тисняву, було тихо, дорослі мовчали. Немає мови про те, щоб вийти в туалет чи пройтися по коридору. Дуже швидко ми почали економити воду, передаючи по кілька ковтків для дітей і тварин, ну і злити на лице, коли хтось умліває. Майже під кожною лавкою сиділи коти і собаки, і їхнє виття, сплітаючись із дитячим плачем, було чи не єдиним подразником, який розбавив гнітючу мовчанку. І ще час від часу на нижній полиці хрестилася жінка.
Нарешті рушили. Ні до, ні після я так не їздила. Ми то ледве повзли зі швидкістю п'яної черепахи, то раптом зривалися в шаленому галопі так, що розмірене колісне тук-тук перетворювалося на надсадне безперервне тра-та-та, а потім різко гальмували, збиваючи до крові лікті й коліна, з єдиною думкою тільки б не впасти на дітей. Ніяких проміжних зупинок, ніхто не перевіряв квитки чи документи. Ба більше, я уявлення не мала, куди нас везуть. З однаковою ймовірністю це міг бути і Харків, і Сімферополь. Судячи із сонця, ми все-таки прямували на захід, хоча кілька разів потяг зупинявся, смикався і здавав задом, так що я взагалі втратила орієнтацію. Ми всі були у великій братській могилі на колесах. У разі обстрілу ніхто звідси не вибереться, а пожежа бодай в одному вагоні означатиме смерть для всіх. Матір Божа, Матір Божа, Матір Божа, безперестанку повторювала тітка внизу, і щоб хоч якось перебити те монотонне шепотіння, я розвернулася головою до дівчат і почала їм розповідати казку за мотивами манга. Жила-була дівчинка Юдзуко, миле і прекрасне створіння, яка мала тільки одну особливість. Вона завжди говорила те, що думала, і через це постійно потрапляла в халепу. І от одного разу Юдзуку, моя дитяча любов, переходила від пригоди до пригоди, і скоро я зауважила, що нашу казочку слухають не тільки дівчата, а й сусідня полиця, і та, що навпроти, і навіть знизу попросили читати голосніше. Іцукі-сан, я б з радістю вийшла за вас заміж і розділила б із вами почесний титул володарки цього прекрасного замку і безкраїх рисових плантацій, які простягаються аж до сходу сонця, і цих казкових корів, які рогами підпирають небо, а ратицями щоранку пробуджують тисячі джерел син-дзю. Але я не можу збагнути, як ви з голим задом утікали від однієї єдиної бджоли. «Приехали! Пассажиры! Виходим організовано! Не толпимся! Приехали!» Отут усі одночасно заплакали. Заголосили, заговорили, почали штовхатися і закурили прямо у вагоні. Я спустила дівчат на землю, потім скочила сама. І мене легко вловив якийсь дядько, обдавши запахом ядерного поту, тютюну і перегару. «Молодець, мала!» Яка радість! Ми у Дніпрі. Здається, я сплю навпаки. Іноді сниться, що ти голою ходиш на вулиці й усі на тебе звертають увагу. А зараз у мене відчуття, ніби роздяглися всі інші, і хочеться в кожного тицнути пальцем. Бідні діти тільки встигали крутити головами. Дивіться, дивіться, прапор. А от іще, український. А он вишиванка. А от тризуб на будинку, величезний. Від жовто-блакитної та червоно-чорної символіки мерехтіло в очах. Наші кольори були скрізь. На парканах, на стовпах, машинах. На вокзалі і довкола нього купчилися і проходжувалися десятки військових. І це були українські солдати. І я бачила, що Ліда плаче, розмазуючи вагонний бруд по обличчю. Господи, вибралися, але куди далі? Куди нам іти з дітьми? Чого голосиш? Усе добре. Куди ти хочеш піти в першу чергу? В туалет і Макдональдс. Ну, вперед. І ми пішли в туалет і Макдональдс. А потім примчали мої дівчата, і все стало на свої місця. От запитайте мене, скільки разів у житті я була щасливою? І я почну відлік із того моменту, коли ми з Лідою ревли на прощання одна в одної на плечі, а поряд стояв проплачений бусик до Кременчука, і водій заливав 6-літрову бутиль омивача в дорогу. «Ну давай уже, давай, рушайте, діти спати хочуть, хай лягають на сидіннях».
А може, усе-таки з нами? Поїхали, обживемося. Корову заведемо. Хай і корову. Я боюся за тебе. Мені здається, тобі не треба в Донецьк повертатися. Та ні одній нормальній людині не треба в Донецьк повертатися. Але де тих нормальних взяти? Вони з нами, психами, не вживаються. Пообіцяй, що приїдеш до мене. Обіцяю. Максимально твердо пообіцяла я, так само твердо знаючи, що збрехала. І ще побачимось. Частина 11. Золото. Не закопали, а посіяли. Їж, доця, їж, лагідно промовляв старий солдат, підштовхуючи до мене миску. Їж, бо тобі треба. Ну, те, що треба, я чую все життя, але така конституція. Скільки не старайся, моє треба так і лишиться на рівні нульового розміру. І хоча я справді голодна, коли ж ми снідали, але не настільки, щоб давитися салатом мівіна із тушонкою. У тарілці бульйон мівіни вступив у хімічну реакцію із жирами, які виконували роль яловичини першого сорту, і поверхня страви вкрилася твердою сірою плівкою. «Дядь Коль, я не можу це їсти. Я його боюся». Бійці стримано засміялися. «А до нас по темному заїхати не боялася?» «Так уже вийшло, форс-мажор». «Ну то їж, мажорка». Не питайте, чому я опинилася сама в цьому секторі і де поділася група, яка мене мала зустріти. Якщо колись у когось і дійдуть руки до хроніки війни, то перші три сувої спокійно можна називати – хаос, анархія та відвага. Все змішалося у нашому салаті, де свої, де чужі – неясно. І якщо воювати за принципом кіношних командос, тобто спочатку стріляти, а потім ставити питання, то всі давно б одне одного перекришили. Ось ми сидимо з хлопцями на покинутих дачах, вечеряємо, коли за кущами йдуть двоє з трубою. І вірогідність того, що вони наші, на цьому хуторі складає 50/50. Тобто або так, або ні. Їм навперейми метнулися тіні. Короткий діалог і розійшлися в різні боки. Фух, такі свої. Я 8 годин прочекала на розбомбленій заправці. Мене мали підібрати розвідники, яким я привезла біноклі та приціл. Група не вийшла в домовлене місце, і я зрештою розвернулася на базу. Добре, що дорогою трапилася таблетка дяді Колі із піжонським написом «Батяри на борту». Ми з львівськими батярами вже перетиналися, тому я не злякалася, коли бійці зі свистом і гиканням перекрили мені проїзд. «Ти що, здуріла? Куди прешся? Там арта працює, бій іде. Ану назад». «Та я на базу». «Нема вже бази, завертай». Зараз ми вечеряємо на терасі розкішного котеджу. Масивний дубовий стіл завалено залишками риби, яку наглушили в тутешньому озері, шкірками від кавуна і спитими чайними пакетиками. Дядя Коля змітає то все на підлогу, розчищаючи місце для наших тарілок. Світла нема, газу також, і хлопці прилаштували звичайний туристичний пальник у центрі розкішної барбекюшниці. Видно, що колишні власники любили дерево та залізо. У промені ліхтарика я бачу виноградне плетиво паркану, майстерну ковку перил на другому поверсі і дороге різьблення альтанки. «А які тут люстри! Ти таких у житті не бачила. Пішли покажу, як у палаці». «Ну, пішли». Заходимо в будинок через чорний хід. На першому поверсі величезна вітальня. Зараз вікна закладено мішками з піском до самої стелі, а італійські дивани та комоди звалено барикадою в дальньому кутку. «Дивись, який туалет! Справжній трон!»
Унітаз справді зроблено у вигляді сфінкса із масивними золотими колонами ніжок. Води в туалеті давно нема, і сидіння монументального трону вкрилося чорним нальотом, про походження якого краще не думати. Піднімаємося на другий поверх, роздивляємося мармур, підлоги і дитячу кімнату, оформлену в стилі Формули-1. Червоно-чорно-біла клітинка стін, колиска боліт, на стінах постери відомих гонщиків із автографами. І так, люстри. І в дитячій, і в хазяйській спальні масивні триярусні люстри. Тільки в дітей авангардна конструкція зі скла і хрому, а в батьків каскад кришталевих підвісок. Розстріляні підвіски кришаться та скриплять під ногами. І я підняла одну, яка дивом вціліла. Гарна, правда? По-багатому. От чого їм не вистачало, не знаєш? Так, гарна. Бронза з патиною, пресована яшма і червоний кришталь. Моя робота. Ми закінчили це замовлення перед самою війною. Кожна люстра в одному екземплярі за моїми авторськими ескізами. Треба глянути у вітальні, там має бути квітковий вінок на 9 ріжків. Тепер я пригадала клієнта. Це був власник автосалону, уже немолодий заклопотаний чоловік, який запекло торгувався. Ні, не за гроші, а за строки. Усе потрібно на вчора, бо дружина народжує і він готує їй сюрприз до виписки з пологового. Точно, у них же хлопчик планувався, первісток. Вони лікувалися від безпліддя 12 років. Слухай, а ти не знаєш, що з господарями сталося? Нє, не знаю. Сєпари якісь. Слухай, ми тебе покладемо на горищі, добре? Там у нас ничка, матрас за коменом. Саме безпечне місце. Підеш? Бо внизу все прострілюється. Добре, дякую. Я посоромилася запитати, де в них туалет, і вирішила потерпіти до ранку. За коменом було тихо, цегла глушила звуки бою, і я майже не дослухалася до автоматних черг, які спалахували тут і там по всьому селі. У разі чого мене тут не знайдуть. Принаймні, я на це сподіваюся. Не щулася, як задрімала, стискаючи в руці кришталеву крапельку. І яким же неприємним було пробудження. Мене буквально висмикнули зі сну за ногу. Я розплющила очі і побачила над матрацом дві постаті. Високий худий солдат стояв віддалік, а менший з усіх сил тряс мене за щиколотку. «Та що ж ви робите? Ай, зараз встаю!» Я потерла повіки, розправляючи лінзи, і піднялася на ноги. Дивовижно, але біля мене вже нікого не було. А куди ви втекли так швидко? Ну, добре, спускаюся вниз. І в будинку, і на подвір'ї тихо. Тільки боєць з автоматом куняє на стільці при вході. Ти куди? Я не знаю, мене ваші розбудили. Що трапилося? Хто наші? Тут нікого нема, всі на позиції, молодих підміняють. Як це? Ну, двоє ваших. Один високий такий, другий менший. Мало не за ногу сюди стягнув. Пацан підскочив, і навіть у темряві я побачила, як збіліло обличчя. Ти це, вчора у нас тут двоє загинули. Вітька і батя. Батя десь такий був мені по плече, а Вітька довгий, тобто високий, не довгий. Він завжди виправляв, коли його довгим називали. Високий. Ясно. Знаєш що? Давай у друге місце перейдемо. Є куди? Так, у сусідів. Там гараж із ямою. Пішли в яму. Боєць кивнув. Ні йому, ні мені не хотілося говорити. Ми по-тихому перебралися у сусідній гараж і просиділи там до ранку. А вранці, коли розвиднілося, хлопці провели мене на трасу. Біноклі я залишила їм. Я їх нюхом чую. У мене 20 років стажу. Чуйка знаєш яка? От у маршрутку загляну і вже бачу, кого треба трясти.
Знаєш, скількох я снайперів піймав? Тю, снайпера і я вам упіймаю, їх же зразу видно. Що видно? Ану спорим. Давай, покажи, хто з наших снайпер. Хлопці, не підказувати. Хлопці відклали ложки, легко відгукуючись на нехитру розвагу. За спинами танцювали хімерні тіні, і ми, як метелики, сповзлися до єдиної світлої плями, гріючи руки до окопної свічі. Намет притулився на закинутій фермі, і це було найбезпечніше місце в околиці. Чагарі по периметру заплелися нитками розтяжок. На вулиці чергували вартові, змінюючись через кожні 2 години. І ті, хто повернувся з виходу, падали на спальники, не роздягаючись, і засинали з півоберта, не випускаючи з рук автоматів. Ну добре, дайте гляну. 2 близнюків у тільняшках, білоголові соняшники із синіми очима. Точно ні. Занадто живі, непосидючі, ходять один за одним, як хвіст за собакою. Скалозуби і сміхуни, вони або загинуть разом, або виживуть удвох, на радість мамці і одружаться в один день на таких самих двійнятах, щоб уже ні в чому не відрізнятися брат від брата. Мовчазний хлопчина з підкачаними руками, сухі м'язи, які наростають під землею, з молотком і відбійником, з відрами вугілля і вагонетками. Зразу видно із шахтарських. Йому на горі незатишно з неприкритою спиною, тому навіть гадати нічого – механік або водій. Колишній учитель із тих, що не бувають колишніми, математик або географ, а ще турист-ентузіаст. Усе життя витягував проблемних підлітків із проблемних сімей, лікував, відмивав, травив воші, відбирав клей, учив битися, завалити ведмедя і розпалити вогнище одним сірником. Пішов на війну своїм ходом, попри воєнкомат, просто одного дня з'явився на позиції і 3 вовченят разом із учителем. У цих єдиних є розгрузки і нормальні берці, і гострі, як бритва, стилети на грудях, невеликі, але замашні, відточені та зважені по руці так, щоб виймалися одним рухом. Диверсійна група. Хто ж іще? Сапер. Ким він був до війни? IT або ремонт комп'ютерів. Сидяча робота, Майнкрафт і танчики для душі. 2 дітей, щоліта море і риболовля на дачі. Він міг бути снайпером, але я бачу професійний лазерман на поясі. Ми купували ці мультитули, і я в курсі, для кого вони призначені. Крім того, я абсолютно точно знаю, хто в них снайпер. Я його вирізнила з самого початку, за характерним поглядом, яким він змалював і мене, і Романа. Так дивляться тільки профі, одночасно і на тебе, і на горизонт за спиною, вираховуючи можливі ворожі засідки і обираючи місце для своєї позиції. І вік відповідний, бо не буває кращих стрілків, ніж пенсіонери трошки за 60. Тому я мовчки підняла кружку і відсалютувала флегматичному дядькові, а він у відповідь чокнувся стопочкою, виточеною з гільзи. Не здивуюся, якщо сам точив на дозвіллі. «Нє, так нечесно. Ти знала, да?» «Ну ти даєш», – коментує Ромчик. «Знайшов із ким зв'язуватися, з відьмою». «Що, правда?» «А що, не бачиш? Ми, коли до вас не приїжджаємо, тут усе стихає, як на курорті. Тільки їдемо, знову обстріли, і так кругом, на всіх позиціях». «І правда, клас. Так давай ви в нас поживете. Нам би, знаєте, як така жіночка тут підійшла? Тиха і небоязка, і щоб їсти вміла варить». «От молодці, без мене женили, тобто заміж видали. А приз мій, питаю, де? За вгадування». Ротний на секунду розгубився. «О, хочеш, я тобі гранат насиплю?» «Ні, дякую». «Тоді штани. Ми тебе нагородимо музейними штаньми».
Все одно ні на кого не налазять. Що за штани? Пацани за столом вже підвивали від реготу. І ось під барабанний дріб мені урочисто виносять ватяні штани жовто-поносного кольору з високою талією і застіпкою на 4 гудзики. Трухлява вата репить від старості, а на причинному місці красується штамп 1937. Це що, їхній рік народження? Ти глянь, як на тебе шиті. Нам коли видали, ми думали на дитину яку, чи що. У нас таких бійців зроду не було, ні за зростом, ні по талії. Я вже приміряла обновку, і тому не зразу вловила зміст сказаного, а коли дійшло, завмерла однією ногою у ватнику. У смислі видали, навіщо? А це нам форму таку виписали. По документах проходять як формені штани. Прийміть і розпишіться. Ну добре, розмір, а сезон? Вони ж зимові. А скільки там того літа? Не вспієш оглянуться, як зима. У нас тепер шрот матеріально ответственний за них. Розписався за всю роту. Другі бека возитимуть, а ти в мене зі штанами їздити будеш, чув? Стоп, не пресуй малого. Напишеш рапорт, що згоріли. У всіх? Ну, буває. А скажіть, це вже до мене. Волонтери, а можна у вас форму попросити? А ще краще горку, хоч для цих 3. А то вони вчора 2 кілометри повзли, всі лікті драні. Взагалі-то можна. У нас можна попросити і форму, і взуття, і 1000 інших предметів, від касок і згущеного молока до машин і боєкомплекту. Не знаю точно, скільки людей для нас купували і вишукували товари, закриваючи всі мислимі замовлення. Тільки зі мною напряму листувалися більше як 3 сотні людей, не рахуючи донорів, які переказували гроші на оголошені потреби. За пару місяців ми домоглися того, на що в мирний час можна покласти роки. Ми здобули репутацію. Якби я дізналася, що комусь до рук прилипає хоч крихта солдатських грошей, я б відгризла руки, але ні в кого навіть думки не було відщепнути собі від зібраних фондів. Ми стояли, як маніяки піротехніки біля гігантського Мартена, засипаючи в топку все більше і більше палива. Броніки? Туди. Маскувальні сітки? Плетемо. Шини, ножі і медицина? Все туди. Продукти? Веземо. Треба вода, дошки, скоби. Треба землерийна техніка, кабелі, генератори. Подавай, не гальмуй. Ми не задумувалися, що це робота тилових служб, що ні одна армія світу не воюватиме без забезпечення, відмахуючись від градів штанами 1937 року випуску. Ми знали, що ворог скрізь, що нікому не можна вірити, тільки ось цим хлопцям, які передрімують пару годин, встануть, закинуться холодними макаронами і водою, порозпихають ріжки і гранати прямо в кишені і підуть у рейд у розтоптаних кросівках. Тільки собі, бо себе я знаю, тільки своїм очам і рукам, тільки тому, що можна привезти і віддати особисто, тільки ось цьому непередаваному відчуттю потуги, коли твої сили вже закінчуються, ти падаєш, і раптом тебе підхоплюють, дають хвилину перепочити і вливають ресурс, який ти мусиш передати далі. Якщо це не вітчизняна війна, то я навіть не знаю. Давай так. Їдемо тільки по плану, туди й назад. Нікуди не звертаємо, ніде не зупиняємося. Ночуємо на базі. Або що? Або я футбол хочу подивитися, ясно? Маю право раз за півроку? Мені дівчата ляща копченого підігнали і пива. Ну, коли дівчата? Добре, командуй. Робимо, як ти скажеш. Роман скоса глянув, чи не жартую, але я була серйозна. Та й завдання у нас коротке – завести артилеристам планшети
і ремнабори, тобто прогулятися по тилах. Але хлопцям піцу купимо. Ми навіть гарячою довеземо. Скільки тут? В італійській піцерії, єдиному пристойному закладі на все місто, нема де яблуку впасти. Усі столики зайняті і в приміщенні, і на вулиці. Що це в них? А, футбол. Люди розслабляються. Ну, добре, нам на виніс 3 піци, будь ласка. Засікаю на спідометрі. Їхати недалеко. Порожня дорога, кожна ямка знайома. Нас уже чекають. І загалом усе складається оптимістично. Я навіть не забула ключові моменти програми, на які треба звернути увагу спеців. У планшетах 3 типи карт. Від старих штабних до сучасних. І окремо алгоритми для кожного виду зброї. Починаю перераховувати всі функції і замовкаю, зауваживши скептичні посмішки. Ай, нехай самі розберуться, якщо такі розумні. Переключаюся на солдатів. У мене прокидається фотограф, і я роблю кілька виразних світлин на конкурс каналу Discovery, тобто на заставку у Фейсбуці. Фоткаю руки, тому що все інше фотографувати не можна. А руки в них такі, як треба для драматичної фотографії, із чорнотою під нігтями, збитими кісточками, опіками і капітальними мозолями. Прошу хлопців узяти щось брутальне, типу гільзи, а вони притягли молоток і саморобну гирю. Кажу, це для звітів, а Ромко регоче, не вірте їй. То вона вам спеціальні рукавички привезе корейські для пом'якшення шкіри. Будете як батюшки, із маленькими долонями. Га-га-га, дуже смішно. Хлопці закопалися в сосновому ліску. Карликові сосни чесно віддали життя, закриваючи потребу в бліндажному дереві, і свіжий запах смоли перебиває запах заліза. Ноги по кісточки провалюються в пісок, і якщо заплющити очі, здається, що ти на морі. Як же давно я не ходила в ліс, і як погано, що ми з бабою так і не побачили моря. Допиваємо з бійцями каву. Піца розійшлася на ура. І тут до нас із Ромком підходить комірник, спокійний і розсудливий чолов'яга, від якого я за вечір не почула і 10 слів. Він сам ніколи нічого не просить, але мені подобається, як він організовує логістику. У нього і продуктів розумний запас, і льох викопали замість холодильника, і люди сплять не на землі, а на дерев'яних лежаках. Єдиний підрозділ, де не беруть тушняк на складі, а спеціально ганяють у Харків за нормальною тушонкою. «Дівчата, у мене просьба до вас, якщо можна». Ромчик проковтнув дівчат і кивнув. «Тут таке діло, я у відпустку їду. Ви не могли б мої речі на нову пошту закинути? Я ось коробочку спакував і осьо адресу написав, куди відправити, бо я своїм ходом добиратимусь, мені не з руки». «Та без проблем, давайте, завтра відправлю». Нашвидку прощаємось і від'їжджаємо. До ляща і футболу лишилося півгодини. От тільки за пару кілометрів напарник пригальмовує. «Слухай, тобі теж муляє?» «Є таке. Давай розкриємо акуратно». «Сиди, я сама метнусь, зараз принесу». Приношу ящик із багажника, розрізаємо шари скотчу, ліземо всередину. Здається, усе нормально. Зміна форми, старі берці, якісь светри, футболка, вафлі, цукерки. Куди це він вафлі пересилає? У Пирятин? У Пирятині що, вафлі закінчилися? Так, далі. Знову штани, новенькі кросовки, тепловізор. Блін, сука. Ну що, повертай. Назад нас пропускають без паролю і перевірки документів. Видно, щось таке було на лиці, що черговий на клапані просто відійшов убік. Роман лишається в машині. Я йду в намет до ротного. Чемно питаю дозволу війти, так само чемно виставляю на стіл коробку і пояснюю ситуацію.
Троє бійців, які тут курили, піднімаються і зникають за дверима. Ми лишаємося з командиром сам на сам. Кави? Ні, дякую. Ви розберетеся? Ми розберемося. А що з ним буде? Що заслужив? Це наша справа. Забудь. Я простягаю руку і виходжу. Він абсолютно правий. Цей сивий пацан, який потиснув мені на прощання не долоню, а лікоть, так як ми ручкаємося між своїми. Це виключно їхня справа, і нема чого чужим заглядати на кухню сімейного правосуддя. Ромчик мовчав, і я їхала тихо, віддаючи належне його глибоким внутрішнім переживанням, але зрештою не витримала. «Ну що, ти бачив? Бачив? Що вони з ним зробили?» «Боже, я думав, щось у лісі здохло, і ти ніколи не запитаєш». «Бачив». «І що?» «Не скажу». «Ну і носися зі своїм секретом. Я потім у Борисовича випитаю. Ти йому 100% розкажеш. Добре, куди зараз? На футбол? Уже другий тайм почався». Та щось перехотілося. І тут я вдарила по гальмах. Ми різко зупинилися на порожній дорозі і завмерли, задираючи голови в небо, як діти, які вперше побачили салют. Ліворуч від нас працювали гради. Шеренги червоних і жовтих комет описували яскраву дугу над головою і зникали за горизонтом. Ми опинилися під гігантською світловою аркою, і це була найкрасивіша ілюмінація в моєму житті. «Погнали звідси!» Вдавлюю педаль у підлогу, і ми долітаємо до міста за рекордних 13 хвилин. Паркуємося біля тієї самої піцерії, де так і не звільнився столик. Так само падають із ніг офіціанти, так само компанія в кутку підносить тости за іменинника, так само закохані окупували червоні диванчики в малому залі. Ловлю за полу офіціантку. «Скажіть». Да. А ви якось відчуваєте, що біля вас війна?» «Та нет, как-то не особо». «Тоді 3 піци з собою, будь ласка». Більше за все не люблю нічні дзвінки. І ненавиджу, коли серед ночі дзвонить Оксана, ридає в слухавку і не може зв'язати 2 слів. «У нас, ой, мамочка, у нас...» «Що? Ти тільки не хвилюйся, все добре». «Та говори». «У нас радіо, подзвонило радіо і...» «Я тебе приб'ю, яке радіо?» «Я не запам'ятала, русскоє чи шансон, чи якесь таке». «І...» «Вони хочуть купити нам, тобто не нам, а тобі, тобто не тобі, а щоб ти бійцям відвезла». «Дихай глибше, у тебе остання спроба, і я відключаюсь. 30 тепловізорів». І це не жарт. Одна радіостанція за свої кошти придбала партію нічників і тепловізорів та розподілила між волонтерськими фондами. Не знаю, якими критеріями вони керувалися, але частина скарбів дісталася нам. Точніше, як влучно зауважила Оксана, персонально мені. Вірніше, не мені, а моєму герою у Фейсбуці. Ну і як ми їм тепер доведемо, що я – це я? На диво вони знали, що за моїм профілем ховається жінка, просто, здається, трошки інакше мене уявляли. Ми зустрілися в кукурудзі під Дніпром. Мені зручніше підскочити польовими дорогами, а їм звернути кілометр із траси, щоб не світитися на блокпостах. Від радіостанції прибуло 2 джипи із купою люду. Від нас були ми з Опельком. Добре подумавши, я нікого не взяла з собою, навіть напарника. Для конспірації щільно підв'язала голову хусткою і начепила чорні черепахові окуляри. Перед виїздом глянула в дзеркало і окуляри все-таки зняла. Ніяковіючи, молоді люди з радіо попросили мене прямо зараз набрати кілька слів у Фейсбук-профілі, суто для авторизації.
Та без проблем, сказала я, і написала «Путін хуйло». До речі, той пост отримав понад 3000 лайків. Але остаточно їх добила, коли загнала машину задом у кукурудзу і пірнула під днище відкривати тайник. Не могла ж я цінний вантаж тримати на виду. 30 заповітних коробочок акуратно лягли у сховку, і тільки кукурудза бачила, де я їх розмістила. «Послухайте, а з вами можна якось напряму контактувати?» «Пишіть у приватні повідомлення. Я обов'язково відповім, якщо буде можливість. Щодо звітності, я не викладатиму публічно ні даних, ні фотографій, але вам надішлю фото по кожному доставленому приладу. Ви зробили велике діло. Це наша спільна справа. А це правда, що ви в Донецьку живете?» «Правда». «А як ви виїжджаєте? Нам потрібно одну людину вивезти, але вона не може звичайним шляхом. Вона в розстрільних списках». Я набрала повітря, готуючись поговорити про розстрільні списки та інші міські легенди, і тут же видихнула. Ні, не варто. Якщо я чесно скажу, що в більшості випадків просто виїжджаю рейсовим автобусом до Дніпра, а не галопую нічним вершником через мінні поля, то ще теплаки заберуть від розчарування. Хай зв'яжеться зі мною, щось придумаємо. Дякую, удачі вам. Хороші хлопці, душевні. Один мене перехрестив у спину. Ну а те, що працюють на російській радіостанції, я б не працювала. Але я давно не міряю людей по собі, приблизно з того часу, як перестала їм довіряти. Тому що ми зараз зробимо? Правильно. Одноразовий телефон зі зламаною сімкою полетів у кущі. Зрештою, мені завжди можна написати. Що ще? До машини ніхто не підходив, я простежила. Але все одно заїду до Ромчика, хай подивиться, чи нічого до дна не приліпилося. Маячок може бути в самому тепловізорі, але тут не гріх і Дона розбудити. Якщо він скаже, що все чисто, я повірю в дива. Усе гаразд, можеш забирати. Техніка чиста. Точно? Точно-приточно? Відповіді не дочекалася. Та Дон і не став би відповідати. Усі думки зайняті розподілом приладів. Ось ці підуть в аеропорт. І ще 2 сюди ж. Ні, 5. Із бійцями з аеропорту ми познайомилися на початку липня. Ну, тобто як познайомилися? Вони мене впіймали в ангарі, куди я прийшла, відчайдушно сподіваючись, що хлопці не стрілятимуть без попередження. Ми далеко не зразу зрозуміли, що бойові дії в аеропорту надовго. Ніхто не думав, що це триватиме тижні. Звичайно, ми постійно прислухалися до стрілянини, але не неслися туди ні з продуктами, ні з водою. «Та ну нафіг», – казала Таня, – «там такі коні, вони тебе з'їдять разом із каструлею. Дуже їм треба наші голубці». Це правда. Голубці їм не потрібні. Їм потрібна інформація. Неможливо воювати в місті, не маючи очей і вух серед місцевих. В ідеальному світі я б об'їхала з тилу, зв'язалася з командуванням, запропонувала свої послуги. Але в наших реаліях дешевше і простіше дати оголошення у газету. Я така-то, зливаю дані про ополченців Украм, проживаю за адресою. Тому одного ранку я взула пластикові капці, загорнулася в ситцевий халат, натягнула панамку на брови і злилася з асфальтом. Я зараз мала вигляд типової пенсіонерки, як крем де ла крем пенсійного племені. Єдиною особливою прикметою була сапка в руках. У другу руку годилося б узяти кравчучку, але я не вмію з ними нормально ходити. Всі ноги в синцях. У такому вигляді я могла проникнути куди завгодно. На мене ніхто не звертав уваги, ні сєпарські патрулі, які прочісували околиці,
ні торговки біля хлібного. Тому я спокійно проминула гаражі і пірнула у дірку в паркані, який прилягав до автостанції за аеропортом. Іти до самого аеропорту я побоялася і вмостилася на лавку в колишньому залі чекання. Була думка населити хустку на сапку і помахати нею з вікна як прапором, але я відкинула ідею. І ще застрелять сапконосця ненароком. Чекала я недовго, хвилин 20, коли це заходять троє бійців. «Добрий день! Чого сидім? Кого ждем?» «Добрий. Мені потрібен ваш командир». «Жіночко, і більше нічого? Ти диви». Півгодини пішло на те, щоб викликати командира, бо бійці всерйоз намірялися повернути мене в діру, з якої я з'явилася. Але зрештою дочекалися офіцера, якому просто набридло слухати шум в ефірі. Я знаю, яке враження справляю і на перший, і на другий погляд. Що за хрінь? Це нормальна реакція. Інша справа, що в мирному житті я б не подумала нав'язуватися і зникла б з очей. А тут навіть не подумала відступити. Видно, так зійшлися зірки. Я була голодна, зла і втомлена до неможливості. Мене не хвилювало, який вигляд я маю і що про мене подумають солдати. Головне – справа. Тому я перескочила через ритуали знайомства, налагодження контактів і відразу перейшла до суті. Хрінь так хрінь. Ми можемо допомагати вам з оптикою, медициною, засобами зв'язку, амуніцією, забезпечити ремонт техніки в розумних межах і повідомляти про переміщення живої сили і техніки противника у прилеглих районах. Та ти що? У яких же районах? Секунду. Планшет із картою в мене примотаний до живота. Ну, справді, не в руках же його нести. В руках у мене сапка. Я затисла її між ногами і розстебнула гудзики. Бійці витріщилися так, ніби живота в житті не бачили. «Що ви робите? Припиніть негайно!» «Тобто, планшет дістаю. Дивіться сюди. Ми ось тут. Ось ці і ці вулиці ми можемо контролювати постійно. Ось цей квадрат глухий. Там нема проїзду для важкої техніки. Ось тут і збоку кладовища ви самі все бачите. Тут і тут у вас хороший огляд із вишки. А це двори на Спартаку. Тут орки техніку загнали, я позначила координати по кожному. На вчорашній день у них було 3 БМП, 2 БРДМ і 1 танк. Походу, там же вони ховають свою мобільну нону. Командир закурив, розглядаючи мене з цікавістю ентомолога. «Давай присядемо, і ти мені ще раз повториш, але по порядку. Перше. Хто ви такі?» «Люди ми, українці. Я думаю, вам потрібна наша інформація. Беріть, користуйтеся, перевіряйте, робіть, що хочете. Я вам лишу цей планшет, усе одно для вас принесла. Ось зарядка. Там же мій контактний номер і позивний. Ви можете пробити зі свого боку. Крім того, у нас є невелика СТО і майстерня. Якщо треба по ремонту чи залізу, звертайтесь». «Слухай, ти звідки?» «І не втирай, що місцева. Тут ніхто так не говорить». Я мовчки витягла паспорт і показала прописку. Тоді ретельно застебнулася, знову натягнула панамку і згорбилася. Коли я так опускаю плечі та згинаю ноги в колінах, на базарі до мене звертається бабушка. «Дякую за розмову. Чекатиму на дзвінок». Вони не подзвонили. Але десь за тиждень біля мене пригальмувало таксі з великим пластиковим літачком на даху. Я перелякалася, тому що незнайома машина не несе нічого хорошого. Якщо в тебе швидка реакція, можна рвонути від дороги і втекти, але з високим ризиком схопити кулю в спину. «Привіт, не впізнаєш?» «Нєт, ізвінітє». «А чого ти сьогодні без сапки?» Приглядаюся, не може бути.
Як ви тут опинилися? Ти ще спитай, як ми тебе знайшли. Сідай, поїхали, покажеш вашу майстерню. Ось так ми й почали працювати. Спеці налагодили контакт із Ромчиком і Борисовичем, іноді передаючи через мене списки потреб на вчора. Я не заперечувала проти такого посередництва, розуміючи, що в нашому світі чоловік у 10 випадках із 10 обере для взаємодії чоловіка. Жінкам у цій негласній ієрархії відводилося місце на кухні, і кого насправді хвилює, що метеостанції, розгрузки і турнікети знаходжу і купую саме я, тримаючи в голові і постачальників, і деталі кожного замовлення. Головне, що Роман вийде до них, поважно витре руки, переговорить, вип'ють по пиву. Війна – це закритий чоловічий клуб, тільки жінкам чомусь рикошетом прилітає. А примітний Ланос із літачком я потім зустрічала в різних районах Донецька. Не здивуюся, якщо хлопці справді таксували, я б на їхньому місці так і робила. У цьому селі ми були на початку травня. Саме цвіли сади, і вулиці тонули в білому мареві. Фруктові пелюстки висіли в повітрі, як туман, а перед кожним парканом красувалися фантастичні клумби. Тут між господинями велася затята тюльпанова боротьба. І вдруге ми заїхали вже в липні, коли цвіт зав'язався тугенькими яблучками. Заїхати ми заїхали, але проїхали недалеко. Єдину вулицю перегородила підбита водонапірна вежа, що впала впоперек шляху, як гігантський шлагбаум. Об'їзду як такого не було. Село кишкою тягнулося вздовж дороги. І спитати ні в кого жодної живої душі. «Чекай, я зараз когось знайду». «Навіть не рипайся, ти що, не бачиш?» «Що?» «Глянь на городи». Городи стояли незасаджені. Зорана ріля заросла лободою і щирицею. Подекуди бур'ян піднімався вище пояса. Городи були покинутими, а значить, тут немає людей. «О, Господи, тікаймо звідси, розвертайся!» Роман акуратно вирулив, намагаючись не зачепити узбіччя, і ми вилетіли з цього хутора, як корок із пляшки, не оглядаючись. Але куди ж далі? На порожній дорозі ми одні, хоч пісню співай. Кину піль наліво – посадка, кину піль направо – кукурудза. Коли це назустріч несеться запорошений мікроавтобус, вправно об'їжджаючи ями. Наближається до нас і раптом гальмує, вікно до вікна. Опускається скло, і ми бачимо міцного сивого чолов'ягу в чорному із великим золотим хрестом на грудях. «Отче, поскажите, мы так выйдем на Красногоровку?» «Конечно же нет, сын мой», – забасило у відповідь. «А... за мною, чада!» І ми рушили слідом. Так вперше в житті я побачила живого капелана. Як не дивно, ми відстали від нього і заїхали в містечко з півгодинним інтервалом. Містечко так само збезлюдніло, як і багато інших поселень, що ми сьогодні об'їхали. Так само світили магазини вибитими вікнами, так само літали порожні целофанові пакети, чіпляючись за ялинки, і валялося неприбране сміття. Новенькі сміттєві баки давно переповнилися, і кожен поворот відкривав стихійне звалище. Але в центрі, тобто біля пам'ятника Леніну, несподівано знайшлася оаза життя. Тут стояв уже знайомий нам бусік, а біля нього вишикувалася черга людей 100, не менше. Стояли дисципліновано, ніхто не штовхався, не бився. Люди швидко отримували гуманітарний набір і миттєво зникали в сусідніх дворах. Капелан видавав по 2 буханки хліба в руки і пакет із бакалією. «Ромчик, дивись!» – штовхаю напарника під лікоть, але він реагує. «Твою ж мать, мать! Ти чого?»
Ти глянь на дорогу, ну все, приїхали, у нас тільки одна запаска. Я придивилася і похолола. Уся дорога рясно засіяна уламками від снарядів. Проїжджа частина вкрита килимом заліза. Дрібні шматки, менші від нігтя і крупні, як долоня, прямі та покручені, не давали нам жодного шансу виїхати звідси з цілими колесами. Кожен уламок мав гострі, як лезо краї, що легко прошиють автомобільну гуму. «Слухай, а як же він?» – киваю на капелана. «А я знаю». «Добре, почекай секунду, я швидко». Обережно вибираюся з машини, пильнуючи, щоб не наступити на залізяку, що проткне підошву до кістки. Стаю в кінець черги. На мене косяться, але мовчать. «Внємлю, доч моя!» «Рятуйте мене! Ну яка я доч?» Він заледве старший за мене, тільки з мішками під очима. «Благословіть, отче! Благословіть на продовження дороги! І якщо можна, щоб ми цілими доїхали!» Він поклав руку на голову і простягнув хрест для поцілунку. Я тицнула носом у хрест, потім поклонилася і побігла до машини. Чи слід було перехреститися? Та нехай уже. Ми вибралися з Красногорівки, не пробивши жодного колеса. Частина 12. Слюда. Практика підводного дихання. Ба, ти серйозно? Ну це ж на голову не налазить. От скажи, я тебе що, багато прошу? Я тобі хоч слово сказала за всі ті твої викрутаси? Я тобі хоч чимось дорікнула? Ну, дорікни, якщо хочеш, але я все одно не поїду. Я тобі що, виїзна аптека чи ветеринар? Баба відвернулася до вікна. Ми сварилися годину. Це була перша сварка за багато років, і я до неї не готова. Іванівна всього-навсього хотіла, щоб я метнулася у село, якесь чи то засипне, чи то насипне, одну з тих точок у степовому бездоріжжі, куди можна потрапити тільки конем, і тільки по сухому. Там жила її подруга з доісторичних часів, яку я в очі не бачила, і якій терміново знадобився цілий список ліків від колін і голови, а також БАДи вперемішку з гомеопатією, копійчаний фуросемід і каптопрес. Але це ще не все. Жіночка з розсипного попросила купити для неї каченят. Небагато, штук 100. І моя ба примудрилася їх дістати. От ви знали, що в Донецьку продають каченят? І я не знала, доки не відчинилися двері і ошалілий таксист не заніс 3 ящики, заповнені жовтими грудочками. Каченята пищали, баба сопіла. Таня реготала вголос. «Ну добре, давай заспокоїмося. Я з'їжджу, тільки домовимося, що це вперше і востаннє. Наступного разу я дам тобі машину і рулюй сама, куди захочеш. Є якісь інструкції?» «Які інструкції?» – діловито перепитала баба, у якої миттю висохли сльози на щоці. «Ну, як з ними поводитися? Чим годувати, поїти?» «Нічого не треба. Там Петровна сама розбереться. Дивись тільки, щоб вони не перегрілися і не змерзли. Кондиціонер не включай і вікна теж не відкривай». «Прекрасно. Це практично джекпот». От так і вийшло, що вечір я зустріла на польових дорогах Жданівки, Хрестівки, Петропавлівки і Степового. Їхати трасою не можна, бо в районі Шахтарська рух перекритий. Крім того, виявилося, що або розсипних на карті 2, або одне село розчахнуто залізницею надвоє, а до кожної частини веде своя під'їзна дорога. І цілком прогнозовано, у районі не працював ні мобільний зв'язок, ні навігатор. Я заглядала до каченят через кожних 10 кілометрів.
Вони підозріло затихли і поклали голови одне на одного. Поняття не маю, чи це нормально для качок? Може, вони заслабли? Хочуть пити? А як їх напоїти? Поливати з пляшки не можна, напевно. Зробити мисочку і поставити на підлогу, щоб самі напилися? Але ж тоді доведеться випустити птахів із ящиків. Я не уявляю, як по газельці ходитиме сотня каченят. І Ромко, думаю, буде не в захваті. Я сумнівалася, чи правильно їду, але спитати не було в кого. Чим ближче до пункту призначення, тим менше людей траплялося на вулиці, а за останню годину я взагалі нікого не зустріла. Села як вимерли. Жодної зустрічної машини, жодної собаки чи курки на узбіччі, жодного світлого вікна. І це було дивно, бо тут не велося бойових дій. Це був глибокий тил і для наших, і для сепаратистів. Фактично, ці селяни взагалі нікому не здалися. Вони тут жили завжди і житимуть іще 1000 років, незалежно від влади. Звідси однаково далеко, що до Києва, що до Москви. Тут у людей городи по гектару, вони досі садять картоплю під плуг, а вечорами дивляться єдиний доступний телеканал. І копанки. То тут, то там у полі виднілися курники. Якщо підійти ближче, можна знайти під навісом ляду і нехитру лебідку. Відро, лопата і відбійник – основні знаряддя праці місцевих хлопів. Що накопав, те й твоє. Все по-чесному. Кажуть, на багатих жилах заробляли до 1000 гривень на день. Але якщо не пощастить, і ти залишився під завалом, ніхто не кинеться тебе відкопувати. У кращому випадку занесуть удові кілька тисяч на похорон, у гіршому і більш вирогідному прикидають твою ляду землею, так що і сліду не лишиться. Але це вже не смішно. Де мені шукати ту Петровну? Хоч би кого розпитати. Якщо я правильно зорієнтувалася, то ми з качатами заїхали в потрібне село. Тільки нас ніхто не зустрів. «Женщина, подождите, пожалуйста, можна спросить?» Жінка біля колодязя завмерла і знехотя повернулася у мій бік. Я вискочила з машини і побігла до неї, щоб тільки не прогавити єдину живу душу за останніх 40 кілометрів. «Скажите, это же розсипное? Как мне... Ой, мама!» У неї щось із обличчям. Абсолютно білі безкровні губи, жодного натяку на рум'янець. Суцільне біле полотно, на якому чорніли бездонні очі. Зіниці розширені, як у наркомана, але жінка не схожа на наркоманку. Звичайна сільська молодиця з товстими литками у трикотажному запраному халаті. На грудях блищить хрестик на ланцюжку. Мертві. Хто мертві? Мертві. Вона глянула на мене так, ніби щойно помітила, і раптом вхопила за плече. Здалося, що в тіло впилися залізні лищата, такими сильними були ті пальці. Якби вона взялася за шию, я б у житті не вирвалася. «Пустіть! Що ви робите? Пустіть негайно!» Я пручалася з усіх сил. Мені вдалося вдарити її по коліну, і лищата на мить ослабли. Одним стрибком я відскочила до дороги і рвонула до машини, але щось змусило озирнутися. Жінка так і стояла, тримаючи руку поперед себе, і тільки нижня щелепа тремтіла. Таке враження, ніби раптом зробилося дуже холодно, і вона намагається щось сказати, але губи не слухаються, і крізь щеплені зуби прориваються глухі стогони. Що це, епілепсія? Я розгубилася. Напевно, треба її посадити на землю, а ще краще покласти і почекати, доки мене напад. Тихо, шш, усе добре. Я обхопила жінку за талію і почала гладити по спині. Ось давай зараз сядемо, все добре, не бійся. Вона припинила труситися так само раптово, як і почала, повернулася до мене
і сказала спокійним та буденним голосом, без жодного сліду істерики. «З неба люди падали. У мене на сараї. І на городі лежить. Голі, всі голі, і ноги кругом». І затремтіла знову. Що ж робити? Вона під кайфом, іншого пояснення немає. Де ж вона в цій глушині таблетки знайшла? Щось синтетичне, он які галюцинації. Але дихає рівно, координація рухів є. Лишити її тут? Хоч би машина не збила, раптом крім мене сюди ще хтось заїде. Спробую заманити у двір. Може, послухається, бо силою я її не зрушу. Сонечко, золоце, ти тільки не плач. Це сон, страшний сон. Зараз усе пройде. А ми підемо додому, ляжемо в ліжечко, укриємося ковдрою. Пішли зі мною, пішли. Зараз дістанемо водички. Зараз я накапаю корвалольчику, зроблю чайку. Давай, давай, моя хороша. Іще трошки. Пішли зі мною. Так приговорюючи, я перевела свою несподівану супутницю через дорогу і прочинила браму. Хоч би собаки у дворі не було, бо від собаки я не втечу. Жіночка йшла як сновида, навалюючись на мене всією вагою, але все ж таки просувалася вперед. І раптом її тіло скрутила судома. Я відчула, що задерев'янів кожен м'яз. Вона здійняла руку вперед і вгору, тицяючи на дерево, і я мимохідь провела поглядом у вказаному напрямку. Прямо перед нами, на даху цегляного сараю, висіла дівчинка. Ноги і нижня частина тіла провалилися в діру, і гострі уламки шиферу розсікли її навпіл. Верхня частина тулуба від грудей і вище звісилася по стіні, і довге біле волосся запеклося від крові. Там, де мало починатися плече, стирчала синя кістка, але руки не було. Я зробила крок назад, і ще один, і нарешті побачила собаку. Великий кудлатий пес сидів над людською ногою у кросівку. Хотілося б сказати, що в цій ситуації я проявила витримку і відреагувала адекватно. Але правда в тому, що мене знудило. Рот заповнився солодкою слиною, ноги ослабли і затремтіли, як ватяні. Я буквально відчула, як нутрощі піднімаються вгору і перекривають дихання. Тому я покинула жінку в її власному дворі під трупом, у паніці рвонула до машини, розвернулася так, що у ґрунтовці залишилася борозна, і втекла з цього села. Кілометрів 20 я неслася, не оглядаючись і не розбираючи дороги. У канаві загубився бампер. Ззаду торохтіло, кермо відчутно вело вправо. Та мені байдуже. Навіть якщо газелька їхатиме на самих дисках, я не зупинюся. А якщо стане, то побіжу своїми ногами, куди очі бачать, тільки подалі звідси. Коли попереду виник блокпост, мені вперше було все одно, чий там прапор. «Стой, стрілять буду! Документи! Ти що, больная?» Я підняла руки над головою і виповзла з машини. Я добре чула, що вони вимагають, але не могла пригадати, які в мене документи, куди я їх поклала. Я все шукала очима прапор і намагалася порахувати смуги на ньому, але несподівано і дуже недоречно перестала розрізняти кольори. Усе довкола стало чорно-білим, потім сірим. У вухах дзвеніло, і дзвін наростав противним писком, ніби в повітря піднялися тисячі комарів. А потім світла пляма перед очима теж вимкнулася, і я опинилася в повній темряві. В останні секунди я здивувалася, що смерть така проста. За останні півроку я втрачала свідомість частіше, ніж за все попереднє життя. І це вже перетворюється на погану звичку. Ніби перегорає запобіжник, і система вимикається в аварійному режимі, щоб уникнути перевантаження.
Ми з прикордонниками сиділи за столом у добротній хаті на краю села. Тут були великі сіни, де годилося знімати взуття, кухня з газовим балоном і справжньою лежанкою, 3 прохідні спальні з важкими дерев'яними дверима, пофарбованими в синій колір. Хлопці роздобули телевізор із саморобною антеною, який показував тільки російські канали, і зараз дивилися передачу «Жді мене». «Ти потерпи, доця, зараз будемо вечеряти. Знаєш, який я борщ варю? Божественний. Хто хоч раз попробував, той нічого другого їсти не може». Я кивала, безумовно погоджуючись. Мені так добре лежалося у старому продавленому кріслі, на кухні смачно шкварчала цибуля, під рукою простяглася кішка. І я була абсолютно і повністю п'яною, як то кажуть, у дрова. Перед тим бійці відлили мене водою і вислухали. Я довго затиналася і добирала слова. Усе повторювала, як та жіночка у селі. Мертві, мертві. Але хлопці на диво швидко зрозуміли, про що йдеться. Мене обійняв найстарший солдат із позивним «Дід» і всунув у руку металеву кружку із самогонкою. Я випила одним ковтком, не відчуваючи алкоголю. Тільки тепла хвиля пройшла від грудей до низу живота. «Дайте ще!» «Пий, дитино!» Ми пішли в дім, і вже на порозі, практично засинаючи, я згадала про каченят. «Будь ласка, випустіть качок, вони голодні». «Яких качок?» «У ящиках». Здається, я їх здивувала вдруге за день, але машину відкрили. Трохи прим'яті каченята віджили на повітрі, і хлопці зібрали цілий консиліум, вирішуючи, що з ними робити. Добре, що підійшов сусід по вулиці, який усе організував. Десь узялися варені яйця, і потенційна птахоферма розтерзала їх, як піраньї терзають необачного плавця. Потім коробки з пташатами забрали, а взамін принесли відро молока і кілька разків домашньої ковбаси. Я не заперечувала. Як на мене, то був справедливий обмін. Зараз дід неспішно курсував між мною і пательнею, на якій доходила підсмажка до борщу. Він весь час щось приговорював, але я слухала впівуха, інколи провалюючись у короткий сон. «То все, доця, он там, на горі б'ються, а у нас чуби тріщать. То політики між собою не поділили. Америка з Росією, а ми так, під руку попалися. Я тобі так скажу, не буде ніякої війни. Попугають один одного і відступляться. Нікому воно не нужне. Тут воювать». «Ви серйозно?» «А чого ж ні? От побачиш, як усе закрутилося, так і розкрутиться. Так люди гинуть, уже скільки убитих. Ну що ж, хлопцям вічна пам'ять, але я так скажу, не воювать нам із Росією треба, а договоряться. Бо як залупимося, то нас у порошок зітруть. Куди нам голим і босим проти них? Про що з ними можна домовитися? О, якби мені позволили, я б бистро порядок навів. Дивись, показує рукою за вікно. Ми тут, а їхні погранці он там, за яром, за кілометр звідси. Я в них кожну собаку знаю. Вони до нас по суботах на баньку їздять. Тут у нас готель і сауною є. Адель називається. А ми до них на рибу ходимо. Там дальше кар'єр непоганий. То з ким мені воювати? Чи ти думаєш, вони хочуть війни? Думаєш, кум мій буде у мене стрілять? Який ще кум? Начальник застави їхньої. Він теж з наших. Хохол. Ми разом училися в Харкові, а потім я у нього сина хрестив, Володьку. Як ото все началося, я йому подзвонив і кажу: «Ну що, куме, теж думаєш, що я фашист?» «Та ні, – каже, – я у таке не вірю». Знаєте що?
Ви хоч бліндаж викопайте, бо розстріляє вас кум, навіть не думаючи. Ет, мелеш дурне, нічого тут не буде. Попугають і роз'їдуться. А бліндаж? На що мені бліндаж? Тут погріб знаєш який. Я сам його у скалі видовбав, і ще як зі строчки прийшов. У нас же тут ґрунту на метр, а дальше алевроліт. Чула про таке? А що, це ваш дім? Нє, діда мого. Тут багато хто з нашого села, у нас так заведено було. І служили дома, і жили на службі, можна сказати. І я замовкла. Не той був час, щоб сперечатися. Мене тут пригріли, зараз нагодують. У скло б'ється гілками яблуня, за вікном гудуть бджоли і порпаються кури. На колінах мурчить кицька, яка вчора народила, і хлопці поставили під столом ящик із 4 рудими кошенятами. Тут справді все по-домашньому, дуже мирно. Дорогою бігають діти, які без страху підходять до солдатів і випрошують то банку згущенки, то жменю цукерок. Під хатами сидять баби на лавках, виглядаючи череду. За півгодини приженуть корів, і дід принесе свіжого молока. Я переночую в домі, на перині, на дерев'яному ліжку з великими шишками на бильцях, де кожну шишку можна відкрутити, а потім акуратно вставити назад. Кому я зроблю гірше, якщо почну щось доводити? Тільки собі, більше нікому. Ну все, готово, можна їсти. Я зараз хлопців покличу і в погріб спущуся. У мене там помідорчики мочені киснуть. Перший раз будемо пробувати. Так давайте я схожу, разом і на ваш знаменитий льох гляну. А піди, тільки на сходах акуратно, вони крутенькі. Зразу як зайдеш, справа від дверей бочка стоїть. Ось, тримай миску, кришку підважиш, а тоді назад покладеш і каменем придушиш. Добре. Мені хотілося провітритися. Полуденна спека вже спала, і був той короткий момент перед сутінками, коли на дворі ще видно, але вже пахнуть матіоли. Село дихало і жило своєю звичною вечірньою рутиною. Брязкала корба на колодязі, ревли корови, тріщали цвіркуни. Великий сірий пес у дворі повернув голову в мій бік, вирішив, що я не заслуговую на персональну увагу і знову задрімав. Лежи, лежи, песику, я тихенько, ось тільки за помідорами збігаю. Льох справді був капітальний. Акуратні сходи в камені вели вниз не менше, ніж на 3 метри. Внизу було тихо, холодно і вогко. Пахло розсолом. Стояли слоїки з варенням і консервацією. Ряди лечо і аджики губилися під павутинням у глибині. І якщо тут були миші, то надзвичайно виховані, тому що характерного мишачого запаху не відчувалося. Я нахилилася за помідорами, притримуючи важку дерев'яну ляду. І тут, у цей самий момент, пролунав перший вибух. Я раніше читала про ударну хвилю, але у страшному сні не могла уявити, що доведеться відчути це наживо. Я б хоч морально підготувалася, якщо до цього можна бути готовим. Напевно, так почувається людина, яка на повній швидкості врізається у бетонний стовп, або стрибає з 20-метрової скелі, над самою водою не встигає згрупуватися і падає животом. У груди влетів таран, так що ребра захрустіли, і мене відкинуло до дальньої стіни. Це була не секундна справа, а справа мілісекунд. Ось я стою з помідором у руці, а ось миттєво, без переходів і півтонів, лежу на твердому. На мене падають дошки і банки. Я не можу ні вдихнути, ні видихнути, ні крикнути, і тільки хапаю ротом повітря, як риба на льоду. Від страшного гуркоту заклало вуха, а потім я взагалі перестала чути. Саме суцільне гудіння. По обличчю тече, заливаючи очі.
Може кров, може варення. Я взагалі не відчуваю болю. Із вулицю потягло чорним димом. Дим швидко заповнив льох і піднявся під стелею. Розуміючи, що треба вибиратися, я поповзла на світло, але не наважилася піднятися сходами. Тут був маленький шанс на порятунок, навіть якщо мене завалить, а на горі шансів не було. Земля здригалася і просідала від серії вибухів, а потім снаряд влучив у склад із боєприпасами. Це було наче ядерний вибух або спалах на сонці. Я побачила вихор вогню, що пронісся над головою, і відчула, як горить волосся. Спина нестерпно запекла, і я інстинктивно покотилася по долівці, збиваючи полум'я. Не знаю, скільки тривав обстріл. Напевно, так жертви кінця світу не зможуть сказати, скільки тривав Армагеддон. Кілька секунд? Вічність? Я припала до долівки і майже не дихала, бо стіна гарячого пилу обпікала легені. Дід не збрехав. Льох справді видовбаний у скелі. Кам'яні стіни здригалися і вигиналися, але встояли. Я чекала до останнього, зариваючись обличчям у вогке місиво помідорів. Але зрештою відчула, що зараз спечуся, як Байда Вишневецький. Треба вилазити. Я порачкувала нагору, і кожна з 15 сходинок була персональною Голгофою. Ноги не слухалися. Я не могла спертися на долоні, руки підгиналися, як чужі. Тому я навалювалася грудьми на сходинку і підтягувала коліна. Підлога гойдалася, стіни тремтіли. Я нічого не бачила в темряві, крім спалахів далеко попереду. Вони закінчилися одночасно – і обстріл, і мій затяжний підйом. Я випала на поверхню і з останніх сил відкотилася вбік. Горіла хата і яблуня. Вікна, з якого я щойно виглядала, вже не було. Стіна завалилася. Від паркану лишилося кілька стовпів. На тому місці, де був сарай і собака, утворилася вирва. Я бачила кістяк своєї машини. Бачила чорний сніг у повітрі, відсторонено дивуючись, звідки у липні сніг. Але він був. Скрізь. Куди не кинь оком, м'яко падали великі чорні сніжинки, і мене почало трусити від холоду. Довкола панувала тиша, ніби в телевізорі вимкнули звук. Від дерева безшумно відстрілювали і падали гілки. Сипалися гравій і дрібне каміння. Здавалося, що замість голови в мене на плечах великий акваріум, і я, мов риба, дивлюся на все через товщу води. Раптом наді мною схилилися люди – чоловік і жінка. Чоловік дуже схожий на діда, і я радію, що старий живий, хоч і сєпар. На ньому жодної подряпини, і навіть одяг як новий. Де він знайшов білу сорочку? Жінка мені зовсім незнайома, худенька, русявий мишачий хвостик на голові, теж біле вбрання, схоже на медичний халат. Щось кричать мені удвох прямо в обличчя. Я бачу, як ворушаться вуста, але не розберу жодного слова. Трохи піднімаюся на ліктях, щоб краще роздивитися, і з зусиллям повертаю голову в акваріум. Очі злипаються, їх наглухо запечатало кров'ю, пилом і помідорами, і я пальцями роздираю кожну повіку. Не можу зрозуміти, чи є на мені лінзи, чи повилітали від вибуху. Зір не фокусується. «Сюда, скорее! Здесь ребенок!» Хтось волає прямо за спиною. Я спинаюся на коліна і розвертаюся на чотирьох, щоб подивитися на дитину, але нікого не бачу. «Лежи, лежи, не дьоргайся!» Це до мене? «Я не ребенок», – відповіла я, бо мені це видалося важливим. Але відповіла в голові, бо назовні вирвалося щось тупе «е-е-е». «Живая! Быстрее в машину! Я не вижу, что здесь? Осторожно, спина! Раз, два, бегом! Ищи вену!»
Мене хтось підхопив на руки і поніс, притискаючи обличчям до твердої розгрузки. Я хотіла сказати, що все нормально, можна не бігти, мені не боляче, але передумала. Говоріння потребує зусиль. Кожне слово – то ціла робота, а я зайнята. Я дихала, носом вдих, ротом видих, пильнуючи, щоб не збитися, і ще збирала рибок у своєму акваріумі. Дівчата, тримайтеся міцніше. Ми відпливаємо звідси. Частина 13. Дзеркала. Свідчене весілля. Наступний тиждень не зберігся у пам'яті. Не впевнена навіть, що це був тиждень, бо час зник. Була я, усвідомлюючи факт свого буття. Було тіло, у якому була я, і звідки могла ненадовго вийти. Була стіна перед очима, і я розуміла, що вона стіна, і біла, але забула слова, якими це позначається. Я бачила ліжко, себе на ліжку, триногу з крапельницею. Заглядав лікар у комбінезоні, світив ліхтариком в очі, гортав аркуші аналізів, щось дописував історію хвороби, і тоді медсестра виходила і поверталася з новими флаконами. Приходили дівчата, лишали апельсини і йогурти. Санітарки без кінця мили підлогу, виносили і так чисте відро і вкладали нові пакети для сміття. І були люди, які, на перший погляд, не мали відношення до лікарняних процесів. Вони всідалися по двоє-троє на ковдру і тихо говорили між собою, не звертаючи на мене уваги. Пили чай, відкривали і закривали вікно, сміялися. Одна бабця у спортивній кофті і чорній спідниці плела шарф, не перериваючись на туалет чи сон. Я задрімаю, вона сидить. Прокидаюся, уже плете. Я пробувала з нею привітатися, але стара голови не повернула в мій бік. А потім з'явився інший лікар. Не той, що завше, а підтягнутий сивий чоловік із залисинами. Зупинився посеред палати і як гаркне: «Що за бардак? Сторонній на вихід, бігом!» І вони потяглися на вихід. Жінка з немовлям, молодий солдат. Останньою підвелася стара з плетінням, змотала кожен клубок, неспішно згорнула спиці і раптом підморгнула мені. Тим часом лікар не вгавав. «Щось ти залежалась. Так, будемо відміняти. Ось це і це припиняємо. Ось тут через 6 годин 05. На ранок зупиняємо повністю. Час прокидатися». Та хто ж проти? Я взагалі не просила мене пересипляти. Я випала зі сну, як нога зі старої розношеної шкарпетки. У палаті нікого не було. За вікном барабанив дощ і підвивала сирена швидкої. Я роздивилася руки, підняла по черзі ноги. Лікарняна сорочка задерлася до стегон. Білизни під нею не було. Обережно торкнулася голови. Голова на місці – це добре. Замість звичної коси вкололося об щетину. Я лиса? Мушу на себе глянути. Дзеркало висіло над умивальником. Майже не дихаючи, повертаюся на бік і спускаю ноги на підлогу, піджимаючи пальці від холодної плитки. Нічого не болить, тільки в очах темніє від довгого лежання. І ще дивне відчуття, ніби між мозком і черепною коробкою з'явився проміжок, і його чимось щільно заповнили. Я відчуваю присутність чужого, але твердо наміряюся дійти до дзеркала. Зараз побачимо, може я взагалі не відображаюсь. Тоді перейдемо до плану Б, яким би він не був. Але план Б не знадобився, тому що мене перейняла медсестра, одна з 3, які позмінно чергували в палаті. «Господи!» – сплеснула руками. «Анатолійович геній! Только куда ты поднялась, девочка? Тебе нельзя!»
Все нормально, прокашляла я. Таке враження, ніби довго і сильно кричала. І тепер сипіла на зірваних зв'язках. Де ми? Яке сьогодні число? Так 20-те, і ти у Дніпрі. 20-те чого? Липня, рахуй, третій день тут. Що зі мною? Зараз лікар прийде і все розкаже, лягай. М'яко підштовхує до ліжка. Тобі не можна стояти. Дослухаюся до себе. По-моєму, я голодна. Коли в них сніданок? І як звідси подзвонити? Ніби прочитавши думки, жінка пропонує. Ти пам'ятаєш, як тебе звати? Дати телефон, може, родичам подзвониш? Певно, що пам'ятаю. Кого ж набрати? Бабу? Для неї ранувато, баба не любить дзвінків до обіду. Ромчика? Ото вже ні, він іще встигне мене прибити за машину. Тоді Тетяні. Таня в нас рання птаха і точно не кричатиме. Алло, Тань, привіт. Це я. Не розбудила? Можеш мене забрати? Крик. Абсолютно нелюдський, фізіологічно неможливий вереск розірвав тишу. Я підскочила на місці, медсестра впустила чашку, а на дворі спрацювала сигналізація. Та що за біда? Відкинутий телефон ожив за секунду. Дивлюся на екран. Номер Борисовича, хоча я вже не певна. Приймаю виклик і вислуховую потік найбруднішої лайки у своєму житті. Та ти, та я тебя, да із-под землі. Борисович, просто скажіть, ви здуріли? Ах ти ж! Будь ласка, передайте комусь трубку, хто біля вас. Олег, Ромчик, дівчата. Ти хто? У сенсі, може, це у вас контузія, не у мене? Ви там взагалі адекватні? Мовчанка у слухавці тривали вічність іще трошки. І тоді зовсім інший голос, старий і безмежно втомлений, прохрипів. Доця, ти? Я? А ти де? У Дніпрі, у лікарні, а що? Знову пауза. І тоді вже зовсім тихо. А кого ж ми зараз хоронимо? Похорон – не весілля. Його практично неможливо зупинити, навіть якщо покійник чи то воскрес, чи то передумав помирати. Тим більше мій похорон, прости Господи, ніколи не думала, що напишу ці слова в такому порядку. Виявився напрочуд велелюдним. Медсестра, добра душа, дала мені телефон і підказала пароль до Wi-Fi з ординаторської. І я тепер читала свою сторінку на Фейсбуці, по черзі заплющуючи то праве, то ліве око, щоб картинка не двоїлася. Перше, що я побачила, власне фото замість колишньої анімаційної заставки. Портрет із довоєнних часів із нашого каталогу. Далі йшов короткий некролог, у якому фігурувало моє повне ім'я і прізвище, і сотні жалобних дописів від друзів та знайомих. Стрічка тонула у свічках та букетах, усі робочі пости щодо зборів, закупок і звітів по доставці злетіли вниз, як у безодню. І на довершення фоторепортаж із самого поховання, практично у прямому ефірі. Ось біла закрита труна, прикрашена вельоном, виділяється в натовпі, як триярусний торт. Ось мої дівчата біля труни, запухлі та заплакані. У Тані чорна гіпюрова хустка сповзла на потилицю і стоїть майже вертикально, як очіпок. Ось баба крупним планом, на безкровному обличчі тонко врізані вуста. Бачу Ромчика, хлопців, впізнаю спину Борисовича. Одну зі світлин збільшую до максимуму, бо здалося, що в лаву військових затисався комар, хоча цього не могло бути. Як у кожної нормальної людини, моїм першим бажанням було припинити неподобство, змінити пароль, закрити чужим можливість публікацій у групі, подати якесь спростування чи пояснення. Але палець завис за міліметр від екрану. Ні, одна справа історія загибелі маловідомого волонтера,
прикра і трагічна, але цілком рядова на тлі інших смертей цього літа. І зовсім інша – історія чудесного Воскресіння. Цього мені ніколи не забудуть, до кінця життя доведеться розповідати про своє успіння і вознесіння. Я не проти слави, звичайно, але не такою ціною. Тому просто повернула стару аватарку, витерла фотосесію з цвинтаря і повикидала особливо емоційні дописи, насамперед від реальних людей. Нічого їм підставлятися. А лікарня тим часом гула, як ранковий вокзал. Мені чомусь уявлялося, що у шпиталі має бути тихо і спокійно, але тут про спокій забули. Коридором щохвилини провозили каталки з пацієнтами, стукали двері, заглядав хтось із родичів, які шукали своїх у травматології чи хірургії. Зайшов лікар, довго пояснював природу моєї політравми. Я запам'ятала тільки, що 3 тижні не можна вставати і нахилятися, і ще не кашляти і не чхати. І ніякого хвилювання. Звичайно, мені тут же захотілося чхнути, і бідне ребро прострелило болем так, ніби весь організм перетворився на єдиний больовий центр. І в цю точку хтось штрикнув розпеченою кочергою. Далі завітав капелан із молитвою. Потім дівчата-волонтери принесли коробку зефіру. За ними проникла невисока жіночка з таким блаженним виразом обличчя, який у нас носять свідки Ієгови і продавці МВ-ю. «Хочете, я вам масаж голови зроблю?» «Га?» «Акупунктурний. Добре знімає біль. Я тут щодня з пораненими працюю». «Ні, дякую». «Та давайте хоч спробуємо. Побачите, вам сподобається. Недорого зовсім». «Ні, не чіпайте мене». Пані відступила, ображена моєю відмовою, і у дверях зіткнулася з процесією, яка остаточно викреслила мене зі списку потенційних клієнтів. Я б сказала, поставила хрест, якби це не був чорний гумор найгіршого гатунку. Вони не скасували поминки, а просто відлучилися за столу прояснити ситуацію. Баба у тій самій чорній сукні, суха і напружена, як африканська мамба, ножем крізь масло пройшла сестринський блокпост, не повернувши голови на заперечення персоналу. За нею крокували Борисович, Олег і Тетяна. Ззаду летіли Степанівна з Ромчиком. Роман стискав у руках похоронний вінок із ялиці та гвоздик. Двері палати з гуркотом розчахнулися, і всі завмерли. Я із зефіриною в зубах, маніпуляційна сестра біля крапельниці. Таня хапнула повітря і м'яко сіла на руки Борисовичу. Баба кивнула сама собі, підійшла до ліжка і взялася обмацувати мені потилицю, спину і руки. А вже за секунду мій ніс наглухо впечатався в бюст Степанівни, і я відчайдушно боролася за кожен ковток повітря. Борисович щось сказав, я не розчула, і випив склянку води. Ромчик витягнув цигарку і розім'яв її в зубах, не прикурюючи. Вінок передав ошалілій медсестрі, та примостила його в умивальник. Кожна історія має своє логічне пояснення, і моя не стала винятком. Із зони обстрілу мене вивезли парамедики на волонтерській машині. Вони були впевнені, що везуть дитину. Привіт, генетико, і мінус перший розмір бюсту. Поранених доправили у Старобешеве, а звідти всіх разом вертольотом у Дніпропетровськ, але я цього вже не пам'ятаю. Так само не пам'ятаю, як мене відмили від сажі, крові та квасних помідорів, і як потім зашивали. Дивом і божим промислом обійшлося без серйозних уражень, не рахуючи контузії, ребер та рани на голові. Моя сумка з телефоном та документами не згоріла, як можна було сподіватися, а лишилася під столом у зруйнованому домі, де її знайшли за кілька годин, коли включився зв'язок і телефон почав дзвонити без упину. За номером та паспортом ідентифікували власницю і, що найгірше,
знайшли скелет у машині. Ми так і не дізналися, хто це був. Може, хтось із дітлахів заліз понатискати кнопочки. Може, уже під час обстрілу сусід застрибнув у відчайдушній спробі сховатися від уламків. Я не замикаю дверцята і завжди лишаю ключ у замку. Того дня маленький прикордонний хутір втратив 7. Серед бійців, які так і не встигли доїсти останній у своєму житті борщ, загинуло 4. Дід прийняв на себе пряме попадання 122-мм, і те, що від нього лишилося, потім зібрали у відро. Ромчик із Борисовичем приїхали вранці, їм усе розказали і навіть показали моїх каченят. Хлопці забрали тіло, оформили документи у Дніпрі, а далі я не хотіла слухати. «Ба!» – потерлася щокою об маленьку руку. «Ба, ну хай вони, а як же ти повірила?» «Війна, доця, війна все перемішала. Уже і не скажеш, що кому на роду написано. Усе змінилося. Я більше не бачу тебе. Тепер і мертві, і не мертві, всі укупі». Таня зі Степанівною сиділи в мене в ногах і ревіли. Тетяна ридала, як мала дитина, а Степанівна бурмотіла подячну молитву. «Ісусе Христе, Боже наш, нехай буде мені в живіт вічний, і кров Твоя чесна». «І ще за прибавляння ума почитай», – попросив Ромчик. «Я чув, що є таке, нам батюшка в церкві читав». «І помогло?» «Нє, ні грама». Тут уже засміялася і я, і дівчата, і Борисович. «Слухайте, люди, а у вас немає нічого пожувати? Я голодна, як вовк». На слові «поїсти» в Тані висохли сльози, як пошептало. «Ось, на, візьми, я прихопила на всяк випадок». І протягує судочок із коливом. Того ж вечора мене перевели з реанімації у звичайну палату, і я зрозуміла, що не долежу. Біля мене вийшла з наркозу бабця, колишня лікарка швидкої 60-літнім стажем. Вона заговорила раніше, ніж розплющила очі, і відтоді не змовкала. Я вислухала анамнез родини до останнього коліна, особливо про перспективного холостого внука. Потім детальний репортаж про поїздку в Югославію у 60-х, отримала безліч порад щодо дієти, реабілітації та як вийти заміж. А паузи вона заповнювала віршами Пушкіна «У лукомор'я дуб зелений». Борисович витерпів цю какофонію хвилин 5. Потім нахилився і щось сказав бабці просто у вухо, і вона завмерла на півслові, як електронна іграшка, з якої вийняли батарейку. «Борисовичу, ви свята людина, дякую». «Звертайся». Напередодні ми обговорили ситуацію. Ми не даємо спростування щодо загибелі волонтера, але група продовжує роботу. Я повертаюся під іншим ім'ям і фактично роблю те, що раніше. Виставляю оголошення про потреби, звіти, короткі замальовки з місця події, фотографії. Перевіреним друзям у приватні пояснимо, на широкий загал не виносимо. Лишалося відкритим питання документів. Після першої ейфорії ми зрозуміли, тепер на блокпостах я зможу пред'являти хіба свідоцтво про смерть. Теоретично його можна анулювати в судовому порядку і відновити мене у списках живих. Але ніхто не знав, як це зробити для донецької прописки. Попросити у сепарів довідку, що я – це я, для пред'явлення в українські суди? Тому ми пішли коротким шляхом. Коли в Донецьку почали захоплювати адмінбудівлі, одними з перших постраждали паспортні столи. Хороші такі, традиційні радянські контори без охорони, під зав'язку набиті бланками документів, які ніхто не подумав вивезти з міста. І тоді ж на чорному ринку, де наш Борисович почувався як реп'ях на собаці, з'явилися порожні паспортні бланки оптом.
Потім говорили, що нібито номери було скасовано чи внесено в базу даних втрачених документів, але знаючі люди тільки посміювалися. Борисович, а чого ви мені не призналися, що їх накупили? А воно тобі треба? Мало чого я не признався. Хлопці світилися, як мідні чайники, задоволені собою. Я тримала в руках ідеальний паспорт, не новий, у міру потертий, із 2 фотографіями. І з першої на мене дивився щокатий підліток у напрасованій блузі. З другої – серйозна 25-річна жінка, себто я, сторож Вікторія Степанівна, 1989 року народження. Але чому сторож? А це ми з Доном придумали, він же писав. Символічно, правда? Ти ж у нас як сторож на тих ваших висілках. Зрозуміла. Тоді Вікторія. Це перемога, так? А це наче дочка Бандери. Патріотизм. Поняла, да? Ну і з віком ви набрехали. То нічого, поки побудеш так. А як все устаканиться, тоді розберемося. Ми дійсно вірили, що все устаканиться. Зона АТО в щоденних зведеннях всихала, як шагренева шкіра, все чіткіше вимальовувався тоненький перешийок між 2 фронтами – Донецьким і Луганським, які розпадалися на очах. Було ясно, що Одеса встояла, Харків не піддався, у Херсоні та Миколаєві наваляли сєпарам. Дніпро світився всіма кольорами жовто-блакитного. Сусіди, які в паніці рвонули із зони бойових дій, дзвонили і розвідували обстановку, щоб повернутися. Скільки можна? Не щуєшся, як літо мине, 1 вересня на носі, дітям у школу треба. Та й не будеш усе життя на морі сидіти. Відпустка закінчується. З бабою ми знову завелися на тему переселення. Я їй, ну подумай, а раптом хтось мою фотографію побачив, а раптом згадає, що я твоя внучка, а раптом донесуть. Давай все-таки вивеземо тебе на безпечні села, пересидиш кілька місяців. Баба ні за що. По-перше, на фото ти сама на себе не схожа. Такою красивою тебе ніхто не бачив. Бінго, нічим крити. По-друге, каже, могили не пускають. Які ще могили? А от проживеш, скільки я, знатимеш які. Мені вже треба думати не тільки про те, що тут, а і про те, що там. Тицяє пальцем в землю. А там мамка моя лежить, і мамина сестра, і хрещеночка. Батько ні, твій прадід у війну згинув. Ми не знаємо, де і коли. А мамка тут і бабця, царство їм небесне, коло неї на старому кладовищі. І мене туди покладуть, і це правильно. Ви ж не просто так воюєте, а за свою землю. А своя земля тільки тоді своя, коли її наші знизу підпирають. Ох, бабо, рано ви туди зібралися. З таким характером ви ще не одного поперед себе закопаєте. Частина 14. Оргскло. Гард вогнем при низьких температурах. Які ж вони суки, ти тільки глянь. Ми з Танькою лежимо на підлозі бабиної квартири в закутку між коридором і ванною. Під рукою пляшка мінералки і півбатона. Це найбезпечніше місце в домі. Ми намостили ковдр, щоб не бігати в підвал із кожним обстрілом, і тепер ночуємо тут, коли удвох, або я сплю у ванній, коли лишаюся вдома сама. Ми схилилися над тьмяним екраном мобільного, який згасне за годину. Було б добре вимкнути, бо невідомо, коли вдасться підзарядити. Але мобільний інтернет – єдина розвага цієї ночі і місток між нашим збоченим світом і нормальним життям. Що там таке? Дивися, вони мою квартиру продають.
Ми читаємо оголошення на Донецькому форумі в розділі «Брошенки». Брошенки – це квартири біженців або донеччан, які вже ніколи не повернуться додому. Останнім часом на наших барахолках бум оголошень із килимами, технікою, меблями. Усе продається за безцінь, за половину чи третину реальної вартості, скрізь оплата в рублях, на условіях самовивоза. Тетянину квартиру продавали за всіма правилами маркетингу. Тут тобі і реальному покупателю скидка, заїжджай і живі, і чесне попередження, що зділка заключається по законодавству ДНР. І багато фотографій. Тетяна гортала екран, роздивлялася свою спальню, дитячу, ванну, кухню. Продавець бурятської зовнішності демонстрував нову сантехніку, добротні дерев'яні шафи та телевізор. «О, машинку вже винесли, і термомікс мій ноги зробив». «Що це таке?» «Кухонний комбайн дорожезний. Я на нього цілий рік збирала. На море не поїхала з малою. А краще б поїхали. Блін, ти подивися, у спальні на ліжку мої простирадла. Вони сплять на моїй постелі». «Так, дай сюди, не рви душу». Я забрала телефон і закрила сторінку. «Ти не розумієш, я не жаліюсь. Я просто хочу запам'ятати. Дай, скріни пороблю. Там контактний номер цього козла». Подруга знову зайшла на сайт, але головна сторінка обновилася, і ми побачили нове оголошення. Сувеніри із самолета для ценителей и коллекционеров. Косметика, одежда мужская и женская в хорошем состоянии. Игрушки, документы. Цена договорная. Оптовому покупателю скидка. Конфіденціальність гарантіруєм. Боже, це те, що я думаю? Так. Дна немає? Не в цьому місті. Таня вимкнула і відклала телефон. Витягла з-під подушки пачку цигарок і прикурила. До речі, я хотіла сказати. Я вагітна. Ось тут я запалила останню свічку. Хай вона згорить за кілька хвилин, але я мусила побачити Тетяну. Боже, яке в тебе обличчя! Я знала, що ти так зреагуєш. Ти впевнена? А як ти думаєш? Я вб'ю старого придурка. Ну, хай тобі гормони на мозок давлять, але що він думає? Чому ти тут? Ну, а де мені бути? Та хоч на місяці. Чекай, секунду. Я переповзла через барикаду подушок і обняла подругу. Ми лежали ніби на плоту над безоднею. За вікном гуркотіло і свистіло, десь вдалині рвалися снаряди і не було жодної гарантії, що наступний не прилетить до нас. Від шуму боліли зуби і підтискала діафрагма. Серце стукотіло не у грудині, а прямо в горлі, а ми ревіли посеред цього пекла. Не знаю тільки, чи від щастя, чи від страху, а може, просто всередині прорвало сльозогінну дамбу. Борисович хоч знає? Нічого він не знає, я не казала. Ніхто не знає, крім твоєї баби. Вона здогадується. Ну, баба вагітних зразу бачить. І я мала б. Ану, повернися до світла. Тетяна дійсно змінилася. І якби я була менш егоїстичною, то сама б усе зрозуміла. Вагітну неможливо не помітити. Вона як прапороносець у натовпі, з величезним факелом над головою. Майбутнє материнство змінює риси обличчя. Навіть без натяку на живіт, вид і постава жінки змінюються, ніби невидимий скульптор стирає старі лінії та малює нове по-живому. Ну ти ж йому розповіси? Не знаю. Ми з ним серйозно не говорили про майбутнє. Усе зуби скалимо. То він, то я. Підколюємо одне одного. Та він весь час повторює, що старий холостяк. Тань, Борисовича можна назвати вредним.
хитро зробленим, безсовісним, але ніхто не посміє сказати, що Борисович дурний, щоб він втратив таку жінку, та ніколи в житті. Думаєш? Впевнена, хіба що інфаркт старого коня підкосить від несподіванки. От не треба, у коня сили не 10 вистачить, він встоїть. Ну, тобі видніше. Ми розреготалися, як від супержарту, а потім затихли, спостерігаючи, як на стелі спалахують відблиски від зарева. На районі горіло. Я мовчала, бо, як казала колись моя бабця, жінки з тараканами в голові дуже тихі. Кожен тарган має свою думку і вічно мусиш чекати, доки вони домовляться між собою. Один кричить «це жопа», другий виправляє «не матюкайся, це складна життєва обставина». Третій Конфуцій казав «не доведи, Господи, жити у часи перемін» вагітною. Четвертий «цікаво, мене хрещеною покличуть? Я б купила такого маленького баранчика на подарунок, крижму зв'язала. І ще альбом спеціальний для фотографій із ангеликами. Її треба вивозити звідси. От і вивозь. Завтра зранку і вивозь. А майбутній тато нащо? Хай забирає, та хоч би і на Волинь. Там приймуть наші. Це точно дівчинка. У неї складки над губою по-дівчачому залягли. Ану, цитьте, прикрикнула я голосам у голові, а тоді сформулювала спільну думку. Це жопа. Ідеальна, як у Конфуція. Ще в понеділок ми з Тетяною гуляли Дніпром, їли піцу, каталися на трамваї, дивилися з мосту на недобудований парус, де активісти намалювали гігантський 16-поверховий тризуб. За час хвороби я відвикла від людей і машин, від магазинів, від вертушки дверей у торговому центрі. Усе видавалося таким яскравим, чудним, ніби відмитим дощем. Я ходила вулицями, як той дурачок Артюша. Був у нас такий, відсидів 5 років по 152-й і повернувся геть не в собі. Пускав слину на школярок у транспорті. «О, дєвочки!» Цівка з рота капає, огидно. Так то дурачок, а то я щохвилини зупинялася і смикала Тетяну за лікоть. «Ой, дивися, розпродаж! Ой, морозиво! Ой, яка машина!» Діти на майданчику, розлогі дерева над колією, банери зі свіжими афішами, банкомати без черг, сімки у вільному продажу, наші прапори. І люди собі ходять, сміються, говорять по телефону в повний голос, сидять на зупинках, ніби нікуди не поспішають. Ліхтарі горять, ресторани працюють, тераси забиті під зав'язку, гримить попса. На перший погляд нічого не змінилося, все як до війни, хіба солдатів побільшало. Навіть я, знаючи це місто з вивороту, і з того боку, яким нам несли і везли допомогу, скидали гроші і підставляли живі руки на вантажних роботах, вивчивши його бази і аптечні склади, СТО і будівельні магазини, які давали 100% знижки і списували десятки тисяч на військових закупках. Навіть я велася на цю позірну, нарочиту картину мирного дозвілля. Так силікон у губах і манікюр зі стразіками вводить в оману, і ми не помічаємо розумного погляду з-під накладних повік на титульній сторінці глянцю. А потім ми повернулися в Донецьк. Якось не так я уявляла собі переїзд між вільною і окупованою територією. Чекала хай не кордону, але сигнальних табличок, шлагбаумів, якихось посилених перевірок, трусилася над своїм новим паспортом, гадаючи, чи вдасться проскочити через сито обшуків і допитів. Та нічого такого насправді не було. Ось ми проїжджаємо наші села, наші дороги, наші соняхи. Ми звичайні українці, трошки втомлені, трошки напружені,
але, у принципі, нікому не цікаві. Нас забагато у цій маршрутці. Ми поштовхалися на посадці, комусь відтоптали ноги, хтось умліває від спеки, але зараз ми спокійно минаємо блокпости, і солдати з автоматами не дивляться в наш бік. Кілька кілометрів сірої зони, яка більше нагадує зібгану клаптикову ковдру, бо сам дідько не розбере, хто контролює ці поля і посадки, і де проходить межа між окупованою і вільною територією. Тут ми з громадян перетворюємося на мирняк, а втрати мирного населення, як відомо, у кожній війні закругляють до 1000. Ми лише сподіваємося на майстерність водія і на силу його зв'язків по обидва боки лінії фронту. Хочеться вірити, що пацан знає, що робить, і баби на передніх сидіннях побожно зацитькують балаканину. Тише, не отвлікайте водітеля. За Кураховим розмови припинилися, і перший сєпарський пост ми зустріли в тиші. Та нами і тут не зацікавилися. Ополченець заглянув у вікно, перекинувся парою слів із водієм і махнув рукою. «Їжджайте». Може, вони думали, що нас обшукають далі, а може, справді втомилися від затяжної комедії, і їм плювати, хто і для чого їде в той Донецьк. Я не з'являлася вдома більше як 2 тижні, а здається, минули роки. Таке враження, що за цей час іншопланетяни провели ротацію і знову перепрошили мозок моїм дорогим землякам. У Донецьку були цілі райони, у яких все хорошо. Як може бути хорошо, коли за кілометр від тебе розстрілюють людей? Для мене загадка, але в місті дійсно працювали басейни і фітнес-клуби, проводилися концерти і виставки котів. На тумбах з'являлися свіжі афіші, комунальники висаджували троянди і мили вулиці. Я так думаю, це ще один доказ на користь теорії про часову і просторову аномалію на Донбасі. Ми з моїми співгромадянами опинилися в паралельних світах, тільки я їх бачу, а вони мене чомусь ні. Пригнічувала підкреслена нелюдяність містян. Здається, це називається дегуманізацією, так? Не було такого, щоб спокійні, ситі райони з водою і світлом прийняли наших біженців із північних частин, дали помитися і виспатися, чи хоч би гарячого поїсти. Хто міг, той виїхав. Хто не зміг виїхати, той переймався тим, куди поставити машину, щоб не вкрали, як укріпити двері і вікна від мародерів. А про нас, вихідців із обстрілюваних мікрорайонів, майже не згадували. Ну да, там у вас жесть. Я знаю, що у нас жесть. А далі що? Якщо Донецьк перетворився на гетто Україні, то ми стали гетто у гетто. Моєму дому не пощастило. Минулого тижня у перший під'їзд вцілив снаряд. Вигорів 3-й поверх. Дивом ніхто не загинув, але після цього виїхали навіть ті, хто тримався за свої квартири до останнього. Зараз у будинку лишилося жменька жителів, переважно пенсіонери у глибокому маразмі, підправленому телевізором. У підвалі сусіди облаштували бомбосховище, зробили запас води та свічок, поставили нари. Там могло розміститися до 30 людей, але я для себе вирішила, що ноги моєї там не буде. Від самої перспективи спуститися нижче від рівня землі накривала паніка. На ранок після першого обстрілу я відправила Тетяну до Борисовича. Хай іде, вирішує свої питання. Якщо я трохи розумію старого, вже завтра Танька летітиме на материк, тільки підбори мелькнуть. Ну, а якщо ні, то принаймні пересидить у безпеці. Після того я лишилася вдома сама. Відключила телефон і залягла в порожній квартирі подумати. Кажуть, людський мозок – найпотужніший інструмент, здатний витіснити травматичні спогади і замінити чимось менш травматичним. Тож хай працює, говорила я собі. Давай, витісняй. Я створю ідеальні умови для витіснення.
Он ті великі скрині в кутку. Бери, користуйся. Туди можна заховати терабайти спогадів. А мені залиш тільки поле, велике волошкове поле. Хай щоразу, коли засинаю, бачитиму це поле. Я згодна до віку слухати, як шелестить колося, як мліє земля під стиглим зерном. Я хочу падати і падати спиною в жито, і щоб у небі співав невидимий жайворонок. Якби можна було провести це літо у кріокамері, я б не вагалася ні секунди. Написала б маркером на дверцятах розморозити, коли вже все, і залягла б у сплячку. Але про все ми тільки мріяли. Я б так і не встала зі свого дивана, але коли в хаті 7 котів, залежатися не випадає. Бакса баба забрала з собою, а котяче царство спихнула на мене. Тому, хоч не хоч, наступного ранку я піднялася, витягла на вулицю 20-літровий казан і зрубала першу в житті акацію. Молоденьке деревце горіло погано, але я розпалила вогонь, наносила води і зварила пшоняну кашу з тушонкою. Це був майже куліш, тільки без сала, грибів і цибулі. На запах диму вийшла Людка з другого під'їзду. Потім підтяглася пара з квартири над нами. Тоді ще кілька калік, і ми, так би мовити, підрахували активи і пасиви. В активі був казан із кашею, колонка у дворі, де можна безпечно брати воду, моя аптечка і тонометр. У пасиві 3 лежачих, із них 1 діабетик, 9 ходячих та жінка з дітьми з 18-ї. У нас не було газу, електрики, води, зв'язку, але працював інтернет. На район не виїжджали швидкі й таксі. Колодязь двору зі старим дубовим столом, іржавою гойдалкою та сарайчиками створював ілюзорне і нелогічне відчуття захищеності. Здавалося, тут безпечно, і дуже не хотілося виходити на волю. Наш будинок завжди був трохи відособленим. По-перше, на відміну від сусідів, ми мали закритий двір. Коли район тільки забудовували, у домі не було каналізації. До вітру жителі бігали у вуличні туалети, а воду брали з колонки. Капітальний ремонт провели після незалежності. Санвузли облаштували в домі, підключили газ, але дерев'яні сарайчики не знесли. Їх розподілили між квартирами-старожилами, які організували там комори, гаражі, а одна сім'я примудрялася тримати козу. Поступово наша технічна зона розросталася. Сусіди розкопали підгороди пустир за гаражами, поставили нові ракушки і, відповідно, перенесли рабицю паркану на кількадесят метрів углиб. У двір можна потрапити 2 шляхами – або через центральні ворота, або через непримітну хвірточку за городами. Ворота ми заварили, хвірточку замкнули на замок. Була думка ще організувати нічні чергування, але так і не знайшлося охочих. Та й що зробить купка мирних пенсіонерів проти озброєних терористів? Нам вистачило біди в сусідів, коли ті спробували вигнати з двору орків, які прикотили самохідну установку для обстрілу українських позицій. Бандити вбили людей, навіть не задумуючись. Наші потім ходили на похорон. 3 розстріляні трупи за раз. Ховали в закритій труні. Чого ми тут сидимо і чекаємо? Неясно. На одвічне питання російських класиків «Хто виноват?» у сусідів була одна відповідь – «Укропи». На питання «Що делать?» відповіді не було. Сходилися на тому, що все скоро закінчиться, треба молитися і терпіти. А там укропи зайдуть в місто, що малоймовірно, або наші мальчики завоюють Київ і все налагодиться. Ну і Росія прийде, звичайно. Пришестя Росії чекали як мани небесної, і я навіть не пробувала комусь щось доводити чи переконувати. Мовчки варила свою кашу щоранку, мовчки видавала по мисці варева всім охочим,
а залишки відносила тваринам. Переконувала себе, що до цих людей треба ставитися як до хворих, одурманених, тобто ні грама не довіряти, ні на що не надіятися. Дай Боже, скоро це закінчиться, і їх якимось чином вилікують. Ну, або пристрелять. Мені вже байдуже. Я не мала сили ходити на далекі відстані, та і на близькі не дуже, тому прийняла Соломонове рішення нікуди не рипатися, сидіти вдома і чекати розв'язки. Із продуктами в нас проблем не було. Є крупа, сало, картопля. Та й біженці, які передавали ключі на збереження, прямо казали: «Беріть, користуйтеся, їжте все, що бачите, все одно ми з собою не повеземо». Тому я, як Робінзон Крузо, притягла додому цілий склад, щоразу червоніючи і подумки дякуючи відсутнім господарям. Макарони, цукор, борошно, банки з салатами і варенням, закам'яніле печиво і сухарі, цукерки, консерви – все тут було потрібніше, ніж там. Війна швидко позбавляє умовностей. Мало хто з наших біженців думав, що їде надовго. Більшість хапали рюкзак, зо 2 валізи і відбували на тиждень-два. Удома лишалися меблі, картини, сувеніри, іграшки, дитячі малюнки, магнітики і посуд. Усе те, чим ми непомітно для себе обростаємо, і що прив'язує до місця тисячами судин, які рвуться з кров'ю. Ми з Людою обходили будинок двічі за день, заглядали на горище, просвічували коридори, чи нема чужого сліду. Люда – єдина мама з дітьми, яка зосталася в домі. Ох, не буду відволікатися на цю історію. У них батька заарештували, сім'я вже другий викуп віднесла. Ми грошима скидалися. Сидять, чекають, доки тата випустять. Я майже впевнена, що даремно чекають, але сказати в очі не можу. Так от, ми по продукти удвох ходимо, тому що коли сам – це мародерство, а коли з сусідкою – то вже експедиція. Ви знаєте, як виглядає дім, куди ніхто не повернувся? Спочатку в домі помирають квіти. Тікаючи, жінки все одно лишали надію для своїх оранжерей. Чи не в кожній квартирі стояло ведро, і з нього тягнулися бинтові джгути до вазонів. Квіти лежали під крапельницями, п'ючи воду через ці мотузки. Води їм вистачило надовго, до кінця місяця, а потім вони жили спогадами про воду, хто скільки зміг. Калачики відразу пожухли і обсипалися. Кактуси і орхідеї трималися до липня, але тепер у серпні засохли всі. А ще дім смердить. Майже в кожній квартирі було щось їстівне, щось недоварене на плиті або закисле в холодильнику. Уявіть борщ 2-місячної давності. А одна жінка забула білизну в пральній машині, і шмаття згнило прямо в барабані. Коли я зайшла у квартиру, у ніс ударив такий сморід, що ми побігли додому за респіраторами. А ще дім припадає пилюкою, заростає павутинням, у ньому заводяться миші і таргани, під дахом селяться кажани, усією своєю присутністю натякаючи нам: «Ідіть геть, ваш час закінчився». Починають скрипіти сходи, які ніколи не скрипіли. Хтось ходить на горищі. У закинутих вікнах спалахує світло. Ти себе заспокоюєш, що то просто відблиски з вулиці, але водночас знаєш, що машини на вулиці не було. Перший під'їзд смердів не так, як усі, і з кожним днем ми все виразніше чули солодкий запах мертвого тіла, який ні з чим не сплутаєш. Напевно, у паніці від'їзду господарі замкнули собаку, і вона померла з голоду. «Пішли», – кажу Людмилі, – «глянемо. Відкриємо двері, приберемо і прикопаємо, бо до мене в хату вже мухи летять, як коні». Ну, пішли. Джерело смороду ми знайшли швидко. Це була квартира алкаша Бориса, який не просихав останні роки після смерті матері, а у травні пішов воювати проти хунти.
Я сама не бачила, але баби казали, що лазив по двору вгашений із автоматом. «Ой, дивися, відчинено. Зайдемо?» «Не знаю, я боюся. Давай когось покличемо». «Та я хоч вікно на провітрювання відкрию, бо тут вчадіти можна». Ми заглянули всередину і погукали з порога. Ніхто не відповів. Потім Люда поткнулася у спальню і тут же вилетіла звідти. Я хотіла подивитися, а вона мене відштовхує. «Не заходь, мовляв. Та хіба таке сховаєш?» Труп розтікся по ліжку. Герметично закупорена кімната у спеку розжарилася, як духовка, і все те, що колись було плоттю і кров'ю, стекло вниз, роз'їдаючи матрац і паркет. Фактично, Боря, а це був він, судячи із залишків зеленого камуфляжу, перетворився на скелет. Усе довкола, стеля, стіни, старомодна стінка і навіть вікна було вкрито бурими патьоками. Якщо це кров, то вона лилася рікою, як на скотобійні. «Пішли звідси, бігом!» – потягла я Людмилу. Там не нашого ума діло. Може, подзвонити в міліцію? Чи в комендатуру?» «Ти здуріла? Забудь!» Того ж вечора я покликала діда Василя, і ми викопали за сараєм неглибоку яму. А потім повернулися у страшну квартиру і винесли останки просто на ковдрі. Був би протигаз, я б одягла протигаз, а так тільки обмотала обличчя рушником. У 4 руки ми закидали Бориса землею і утрамбували лопатами. Завагалися трохи, може, якесь слово сказати? Але слів підходящих не знайшлося ні в мене, ні в діда. То була перша ніч за багато тижнів, коли я не чула ні вибухів за вікном, ні котів у себе на голові. А все тому, що дістала банку бабиної самогонки, чисто руки протерти, і механічно випила цілу чашку. Пішло, як вода у суху землю. Останнє, що пам'ятаю, це свої роздуми, чи обмежитися 2 підходами, чи зробити 3-й ковток. І потім вжух, уже ранок. Баба жене найкращу самогонку на районі. Не можу сказати, що той тиждень був геть трагічним. Траплялися і веселі моменти. Наприклад, на підвал забрали Степу. Господи, прости мене грішну, що регочу над чужим горем, але ця новина грітиме мені серце довгими зимовими вечорами. Саме вона першою вивісила на балконі триколор, а потім прапор із хрестом. Саме Степанида розносила по квартирах запрошення на сєпарський референдум. Саме вона кричала про нормальну, багатую страну, а не ету ніщую Хохляндію, про височенні пенсії та чудеса російської медицини. К нам еще американцы лечиться будут приезжать. У меня сестра зубы делала в Москве по полису, теперь как звезда, и все бесплатно. Здесь о таком і не мечтають. Саме вона керувала роздачею ахметівської гуманітарки і набирала дівчат на роботу в їхній центр. 5 днів пакуєш продуктові набори, на 6-й отримуєш 1 безкоштовний. І треба ж статися, що саме її машину зупинили сєпари для обшуку, а в багажнику зо 3 десятки пляшок олії з українськими етикетками, згущене молоко у пластикових тубах і ящики печива. Скільки не божилася, скільки не доводила, що вона своя, що це гуманітарний вантаж, їй не повірили. Снабжаєш укропов і все. Скоріше за все, бойовикам просто солодко захотілося, та й машина нормальна, не бита. Закрили на заводі на 3 дні, не давали спати, ні разу не погодували, тримали в підвалі, а зрештою викинули в чому стояла, без авто, грошей і документів. Так і повернулася додому. Брудна, заплакана, щось хоче сказати, розбиті губи ворушаться, а слів не розбереш.
У квартиру зайти не може, ключів нема. Так дід їй замок висвердлював. Ой, кажу, ужас какой! Что же это они своих уничтожают? Вы же так за них боролись? Ой, как обидно. Іди в шраку. От і почула від людини українське слово. Того разу видався на диво тихий вечір. У квартирі було млосно. Я зійшла вниз і присіла на колодках. Стояв короткий штиль у передчутті сутінок, коли все довкола м'якне і розпливається, коли контури і плани втрачають чіткість. Запахло матіолами. Стихли звуки міста, звуки війни. Не чути ні машин, ні заліза. Я заплющила очі і слухала нічну птаху, яка озвалася вперше за літо. Потім сама заспівала, впівголоса, тільки для себе і для тієї птахи. Ой, у вишневому садку, там соловейко щебетав. Додому я просилася, та він мене все не пускав. За якийсь час зауважила, що я не одна. З підвалу виглянули двоє. Сусід підтягнувся. Усі мовчали, нікому не хотілося псувати моменту. Я посунулася, вони посідали коло мене і спочатку несміливо, а тоді дедалі впевненіше підхоплювали другим голосом. «Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч. Чому розплетена коса, а на щоці бринить сльоза?» Ми співали і співали, без упину. Звідки я знала слова, а вони звідки знали? В саду гуляла, і Галю, і чом ти не прийшов, і червону руту, і гуцулку Ксеню. До нас підходили сусіди. Здається, тут зібралися всі жителі. Ніхто не поспішав до укриття, боялися поворухнутися. Я не бачила облич у темряві, я тільки чула, як у мене течуть сльози по щоках, і тремтить голос. І так само тремтіли і обривалися голоси моїх сусідок. Мені на хвилю стало шкода і їх, і себе, і цей захаращений, але такий знайомий двір, який уже ніколи не буде таким, як раніше. Ми дрейфуємо в океані, як пінгвіни на крижині, а крига тане і тріщить під ногами. «Послухай, послухай же!» Раптом шарпають за плече. Повертаю голову, поряд стоїть захекана Людмила. «Що таке?» Я тільки що від матері йшла, і прямо на дорозі, прямо на мене налетів великий голуб. Не такий, як наші прості, а білий, породистий, аж світиться. Він на мене несеться, як комета, а потім над головою піднявся і завис, крилами тріпоче. Я стою, і він висить, не відлітає. Скажи, це ж знак? Знак. Це ж хороший знак, правда? Це ж мій Петя вісточку подав, що скоро буде зі мною? З ним усе добре, скажи. Хапає за плечі так, що синці не зійдуть до осені. Трясе. І моя бідна голова гуде, як церковний дзвін. Скажи, що він живий, скажи. Мовчки обіймаю, і вона виє в мене на грудях. Частина 15. Аквамарин. Клепсидри. Це була остання ніч, коли я ночувала вдома, але ще зранку про це не здогадувалася. Усе йшло як завжди. Десь о 7:00 розпалила вогонь і витягла казанок. Я вже зріднилася з цим казаном, починаю забувати, як ми готували на нормальній плиті. Здається, я завжди ходила прокопченою, із сальною головою під хусткою і з чорним обідком під нігтями. Трохи пізніше виповзли люди по воду, із нашого підвалу, і з сусіднього. Короткий обмін новинами, до кого прилітало вночі, чи є поранені. Усі цілі, одну стіну уламками посікло. А потім задзвонив мобільний. Я не відразу впізнала звук, настільки ми відвикли від телефонного зв'язку.
Алло, Ромчику? О, привіт. Послухай, ти можеш підійти в офіс? Виберешся зі своєї діри? От не треба, ми не діра, а форпост. Зараз буду. Давай, це важливо. Я тут же скинула фартух, умилася під колонкою і побігла на роботу. А, ні, ще заскочила додому і взяла трохи грошей і паспорт. Уже на виході перетнулася з Людою і тицнула їй у руки ключі. Погодуй котів, добре? Я ненадовго. Просто неймовірно, як ускладнюється дорога, коли йдеш пішки. Здавалося б, що таке 8 кілометрів. 5 хвилин машиною не встигнеш озирнутися. Або 3 години ногами, особливо коли ноги відвикли ходити. Десь на половині шляху з'явилася цивілізація. Спочатку у вигляді чистих баків для сміття. У нас на районі сміттєвоза не було з липня. Щоб не дуже смерділо, ми з дідами перейшли до сортування. Органіку закопуємо, пластик спалюємо. А тут, бачиш, прибирають. Далі проминула відчинений супермаркет, а вже біля самої роботи довго дивилася, як комунальники сапають клумбу. Ущипніть мене. Нас уночі бомбили, а тут троянди сапають, як нічого не бувало. І ще раз завмерла перед самим офісом. Як баран на нові ворота витріщилася на наклейку «Под охраною МГБ ДНР», що прикрашала наш вхід. Такі самі наліпки красувалися на всіх вікнах. «Вітаю, друзі! Чи, як вам тепер казати, здравствуйте?» На мене з явним нерозумінням подивилися 4 пари очей. «Ти про що?» «А про нашу нову охоронну фірму». «А, це... забий». У кімнаті стояла стіна диму, аж очі виїдало. Попільничка на столі давно переповнилася, і хлопці пристосували під недопалки одну з моїх цукерниць. Ромко напівлежав на дивані, як жива ілюстрація до сцени з опійного притону. Медитує він чи що? Борисович ходив із кутка в куток, прикурюючи одну цигарку від другої. Олег із Доном зависли над ноутбуком. «Послухай», – зупинився переді мною Борисович, – «я з тобою говорю не як із жінкою, а як із бійцем. Добре? Якщо захочеш на мене покричати, влаштувати істерику, давай пізніше, через кілька днів». «Слухаю». Комар залишився тут не просто так. Він працював на наших, і дуже ефективно. Злив цінну інформацію, особові списки, документи, розташування, багато всього. Працював? О, молодець, подає голос Ромчик. Вона зразу суть ловить. Працював. Він спалився на твоїх похоронах. Його засікли. Взяли тиждень тому. Тиждень ми шукали якісь виходи, де він і що з ним. І тільки вчора в нас вийшло, ми непогано так занесли декому і його перевели в госпіталь. Зараз у реанімації під охороною, але це передишка на 2 дні. Тобто його треба сьогодні звідти забрати? Борисович кивнув, більше своїм думкам, ніж мені. Треба. У нас є план, але для нього потрібна швидка і жінка в ролі медсестри. Ну, жінка у вас є. А яка проблема зі швидкою? Проблема у тому, що її немає. Так викличте по 03. Ромко закашлявся на дивані, аж я не відразу збагнула, що він сміється. Не подобається мені його кашель, він так легені себе викашляє. Ну, як варіант. Давай ми тобі деталі розкажемо. Ти свіжим оком глянеш, може щось придумаєш. Тільки, Борисович помовчав, ти ж розумієш, може бути, що це пастка. Вони просто чекають, хто за ним прийде. Тоді нас живими не випустять. І наші шанси 50 на 50? Доця, наші шанси завжди 50 на 50. Я підійшла близько-близько, стала навшпиньки і видихнула у вухо, щоб більше ніхто не почув.
Ти чому мені раніше не сказав, виродку? Не міг. Клянуся. Я слово дав. У будь-якій незрозумілій ситуації прикриваєш очі і дивишся вперед. Ось ти. Ось твоє найближче майбутнє. На секунду-дві. А ось потік, який несе тебе дорогою долі і який не можна ні змінити, ні завернути, але з яким можна домовитися. Так серфер домовляється із хвилею своєї мрії. Так розпечений на сонці вершник домовляється з горою м'язів під сідлом. Так породілля домовляється з лищатами болю і народжує сина. Так рука домовляється з зерном, яке лягає у вогку землю, і зерно вистрілює паростком. Щоб провернути цю корбу, щоб заручитися везінням у справді критичний момент, треба бути гранично чесним. Треба сказати «Аз єсмь» і «єсмь» піщинкою на березі океану. Я не зможу встояти чи зрівнятися з громаддям, яке лежить переді мною, але сьогодні я візьму з океану стільки, скільки потрібно, і він качатиме крізь мене свої потоки, тому що я прошу по праву крові, яка несе в собі одвічну молекулу прадавнього океану. Тому що за мною тіні жінок, які ступали слід у слід, і всі сліди зійшлися в одно. Тому що за мною туга вовчиці, яка відвела мисливці від лігва. За мною шелест кукурудзи, яка била по очах матері, коли та бігла навперейми тіні. Тому що за мною лежить попелище, і я вже знала, хто згорів у тому вогні. Потік під ногами тремтів і вібрував, як натягнутий лук перед першою стрілою, впивався в долоню, виламував плечі від великого нетерпіння. Спокійно, хлопці, без паніки, все в нас вийде. Думаєш? Гарантую. Насамперед я помилася і перевдяглася. Є справи, які можна робити тільки з чистою головою. Як же мудро ми свого часу вчинили, побудувавши нормальний санвузол у майстерні, і яка корисна в мене звичка – залишати свої штани і футболки де прийдеться, у тому числі на роботі. Доки я зішкрібала сажу і раз за разом намилювала волосся, пацани зібралися. Місяцями я не втручалася в їхні справи і не ставила запитань. Тому для мене могли б стати сюрпризом і новенька горка на кожному з них, і автомати, і кобура з пістолетом, яку Борисович застебнув над коліном. Але не стали. Я взагалі нічому не дивувалася, у мене не було часу. Я трималася зубами за потік, вириваючи для себе і для хлопців щасливі вірогідності. І мела перед нами уявною мітлою, змітаючи з дороги перешкоди. До нас приєдналося кілька незнайомих чоловіків. Вони під'їхали на новісінькому ленд-крузері з дирявими номерами. «Корочка єсть? Покажи!» Борисович витягнув з кишені бордову посвідку із двоголовим гербом на фасаді. Посвідка пішла по руках. Новоприбулі прискіпливо крутили її, нюхали, брали на зуб і зрештою лишилися задоволені. «Годно! Хорошая робота!» «Ще би! Якщо я правильно розумію, у нашого Олега давно немає поганих робіт». Ми разом проїхали до одного з покинутих будинків, із тих, чиї ключі лежали в мене в столі, чекаючи господарів. Тільки Роман не сів із нами. Він на опельку прикриватиме спину, у разі чого його машина заглохне, відсікаючи переслідувачів. Ну, таким був план. Коли всі приготувалися, я набрала швидку і заридала у слухавку. «Пожалуйста, пожалуйста, приезжайте, у нас ребенок задыхается, дедушка искусственное дыхание делает, я умоляю вас, быстрее, мы все оплатим, и бензин, и вызов, только приезжайте, 8 лет мальчику, я мама, адрес, у него аллергия, ему укол срочно нужен, помогите». Чи то день був такий,
чи то на районі збереглися довоєнні стандарти медичної допомоги, чи то нам просто пощастило, але швидка прилетіла хвилин за 5. Ми почули сирену здалеку, і я побігла до воріт зустрічати лікарів. «Сюди, сюди!» – замахала руками і відкрила ворота. «Сюди заїжджайте!» Із кабіни вискочив молодий лікар і медсестра. Водій лишився всередині. Ми зайшли в будинок, де на бригаду вже чекали виставлені стволи. Усе відбулося дуже швидко. Менш як хвилина, і форма та медичний чемоданчик опинилися в нас. А лікар із сестрою сиділи на дивані з мішками на головах. Так, тепер водій. «Ідіть сюди!» – підбігаю до нього. «На минуточку, доктор просить. Помогите носилки винести». Водій вибрався з кабіни, навіть не дістаючи ключів і запалення, і попрямував за мною. «Що за...» Ну, от і все. Мені їх щиро шкода. Я нахиляюся і шепочу дівчині на вухо. «Не переживайте, усе буде добре. Вас відпустять». Медсестричка заридала. Один боєць залишається стерегти медиків, а Олег із Доном уже підключили свій ноут до бортового навігатора. До чого вправно вони працюють? Буквально кілька натискань, я б за цей час тільки програму увімкнула, а хлопці вже відходять задоволені. Тепер машина світитиметься за цією адресою стільки, скільки потрібно, а потім поїде на будь-яку задану адресу. По рації повідомили на базу, що бригада капає дитину на місці. Диспетчер прийняла повідомлення і відключилася. Ми стрибнули у швидку і погнали до лікарні. Найближчі півгодини в нас розписано по секундах. І ще ніколи секунди не були такими довгими. Чорна машина невідривно висіла на хвості. На територію містечка нас пропустили без питань. Борисович махнув посвідченням у вікно, і шлагбаум підняли. Перед 14-тим корпусом ми вишикувалися тевтонською свинею. Першими з машини виступили охоронці і відчинили дверцята перед Борисовичем. Двоє йшли попереду, далі Борисович, троє прикривали з боків, і останньою бігла я з медичним кейсом у руках. Чемодан реально важкий, але ніхто не подумав мені допомогти. Вхід стерегли двоє ополченців. Вони насторожено підвелися з нашою появою, але зброю не наставляли. Не стишуючи ходи, Борисович тицьнув під носа посвідку, і охорона відскочила. Один так і лишився чухати потилицю, вагаючись, чи треба комусь подзвонити. Усередину ми прийшли як невидимки, нас вперто не помічали. Якщо ми й ловили випадковий погляд пацієнта чи лікаря, людина моментально відводила очі. Навіть санітарка зі шваброю набрала повітря у груди. «Куди помитому?» І промовчала. Ігноруючи ліфт, ми сходами піднялися на 3-й поверх. Тільки один боєць відстав на другому. Нам потрібна остання палата по коридору. Під дверима чатували двоє. І ще як мінімум один наглядач усередині. Я пригальмувала біля сестринського посту і скомандувала розгубленій медсестрі. «Лєчищого в 13-ю! Бистро!» Палата малесенька, заледве вміщає 2 ліжка, і коли ми туди втиснулися, вільного простору не стало зовсім. У палаті стояв тяжкий дух крові, сечі та гнилого м'яса, але забране у грати вікно не відкривалося. На одному ліжку розвалився сєпар, у черевиках і камуфляжі поверх простирадла. Він через силу встав із нашою появою, відригнув перегаром і знову присів. На сусідньому лежало тіло. Я заледве стрималася, щоб не прикрити його пелюшкою, але зупинилася як загіпнотизована. Здавалося, чоловіка перед нами склали з 2 частин, і межа проходила посередині тулуба. Бліді ноги всипані чітко окресленими опіками. Пах і стегна вкривали десятки круглих плям, завбільшки, як копійчана монета. А від діафрагми і вище
Шия, руки були однорідного синюшного кольору, залиті суцільною гематомою, ніби людину занурили в діжку з чорнилом униз головою. Обличчя як такого майже не лишилося. Розтрощений ніс зібрали під гіпсову лангету, у розпухлі губи вставили трубку, і чоловік важко дихав, ритмічно видуваючи рожеву піну. Грубо зашита рана тягнулася від підборіддя через ліве око у волосся, яке запеклося від крові. Саме око повністю запливло. Зате правим поранений бачив, він змалював хлопців. Борисовича, а тоді втупився в мене. Ідентифікувати пацієнта неможливо. Він міг бути будь-якого віку, зросту і навіть раси. Доки я озиралася, Борисович давав короткі розпорядження присутнім. Він говорив зовсім інакше, не як із нами. Із мови кудись поділися українські «г» та «ш», навіть ритміка наголосів стала іншою. «Готовьте каталку, мы его забираем. Немедленно. Но нас не предупредили. Не волнует, мы ждать не будем». Сєпар явно вагався, не знаючи, як правильно вчинити, коли від дверей почулося категоричне «Я запрещаю його трогать, это невозможно». І з цими словами в палату війшла невисока рудоволоса лікарка з короткою стрижкою. Перед собою вона тримала паперову теку, прикриваючись нею як щитом, і явно не збиралася відступати. В одну мить вектор опозиційності змінився. Тепер уже сєпари сперечалися не з Борисовичем, а з лікаркою, опинившись, так би мовити, по один бік барикад з нами. Да, это еще почему? Он нетранспортабельный. Вне медицинского учреждения он проживет не больше 3 часов. Так это ничего, підхопив лікарку під лікоть Борисович. Нам хватит, нам как раз больше и не надо. Заезжай. Я запрещаю. Ей ти, чучундра, ожив наш сєпар на ліжку. Тут запрещаю только я, поняла? У двері вкотилася каталка. Хлопці взялися за ковдру, на раз, два, три переклали пораненого і потіснили всіх до виходу. Ми вийшли в коридор. Лікарка мовчала, збираючись із думками, і я побачила, що вона не руда, а геть сива, із погано зафарбованою сивиною. Старший сєпар усе-таки зібрався подзвонити, витягнув телефон і махнув нам рукою. «Почекайте», мовляв. І тут поверхом нижче прогримів вибух. Стіни здригнулися і обсипалися штукатуркою. Сходову клітку і коридор затягло димом. Заверещали жінки. Із палат повискакували люди. «Чого стоїм?» – гаркнув Борисович до ополченців. «Бігом!» Команду «бігом» кожен сприйняв по-своєму. Більшість кинулася подалі від пожежі, до сходів у кінці коридору, і тільки наш сєпар щось запідозрив. «Ану стоять!» – пересмикнув він затвор автомата. У відповідь вайлуватий дядько біля мене, схожий на водія маршрутки, зробив крок уперед і змахнув рукою. У його рухові не було ні загрози, ні прихованої сили. Ми так кладемо руку на плече, коли бачимо знайомого в натовпі. Але сєпар замовк від цього простого жесту, випустив зброю і схопився за підборіддя. Посередині, у яремній ямці, стирчало щось чорне, і на мить я подумала, що наш боєць причепив туди значок. А далі без жодного хрипу, як у німому кіно, сєпар завалився вперед. Його підхопили 4 руки, занесли в порожню палату і поклали на ліжко. «На виход!» Ми поспішили до аварійного виходу. Я притримувала крапельницю і не випускала з рук валізку, яка боляче гатила полиці на кожному кроці. Ми безперешкодно спустилися і вийшли через бокові двері, які стояли розчахнуті, бо хтось розстріляв замок. Від торця будівлі лунали крики і постріли, але ми не бачили, що там відбувається. Швидка чекала біля самого корпусу, ми завантажилися і рвонули з місця,
петляючи між старими і новими будівлями обласної лікарні. Мої хлопці відстали, і я опинилася в череві швидкої в оточенні незнайомих чоловіків, не рахуючи Борисовича, який всівся в кабіну. На поворотах нас немилосердно кидало, наче в центрифузі. На вузенькій кушетці неможливо всидіти, треба триматися руками й ногами, щоб не вилетіти на віражі. Я не знала, чим допомогти пораненому. Я досі не могла зіставити це змучене тіло під ковдрою із комаром. Напевно, йому дуже боляче, бо старий фіат не мав амортизації. Ми чули кожну яму на дорозі. Я стягла з себе халат і підмостила під голову, а тоді нахилилася і зашепотіла прямо в губи. І байдуже, як ми виглядаємо збоку та що про нас подумають бійці. Світ на світи, вода на воді, земля на землі, добро на добрі. От білі кості, от жовті шерсті, поставте йому кість на кості. Гора з горою, камінь з травою, риба з водою. Станьте, кості, на костях, жили на жилах, кров на крові. Ножа, швидко! Протягую руку до водія маршрутки. І він без питань вкладає в руку гостре лезо, яким щойно зарізав людину. Я стинаю себе по долоні, не жаліючи. Рука спухає червоним, і сукровиця щедро заливає тіло на ношах. Малюю широку лінію від грудей до паху. Немає кращого за кров провідника для наших помислів. Кров – це завжди екстрена пошта, пряма лінія на виворіт світу, найперший канал зв'язку в історії цивілізації. Там, де молитві треба дні, ворожбі години, кров донесе за секунду, тим паче така кров, як зараз, добровільно відкрита гарячим клинком. Кров на крові, тінь на землі, відки прийшов і з чого прийшов, чи зі скалів, чи зі степів, чи з вертепів, чи водами, чи дорогами, чи роздолами, чи з громів, чи з блискавиць, чи з огня, чи з води. Відки прийшов, туди йди. Ади ніхто тя не видів, коли прийшов, аби ніхто тя не видів, коли і зійшов. Кров у кров, жила в жилу, ребро в ребро. Комар, не здумай померти, я тебе не відпускаю, чуєш? Повертайся, козаче, ти чуєш мій голос? Ти бачиш дорогу, ти знаєш мене біля себе? Давай, оживай. Може, здалося, але дихання вирівнялося, і зникла піна на губах. Холодна рука потепліла на 10 градуса, ледве вловимо, але під пальцями затріпотіла нитка живчика. У салоні було тихо, усі сиділи й дивилися на мене, і я була до неба вдячна хлопцям за відсутність запитань. «Доця!» – раптом заговорив один із супутників. Я аж смикнулася від незвичного звертання, бо досі доцею була тільки для Борисовича. «Тебе дальше нельзя. Мы прорываться будем. Это опасно. Ты не волнуйся, он тебя найдет. Он 7 дней продержался, теперь уже не страшно. А вот если командир узнает, что мы тебя под пули поставили, с нас шкуру спустит. Беги давай». Я глянула на командира, якому справді полегшало. Він навіть жестом показав, щоб вийняти трубку з горла, намагаючись щось сказати. Але, як не старався, вийшло незрозуміле булькання. Баркал, EQA. Машина зупинилася, і я вискочила. Я точно знала, що вони виїдуть із міста без жодного пострілу, але не сперечалася. Мені ще рано тікати з Донецька. У мене там коти. Чи він мене знайде? А куди він дінеться з моєю требою на грудях? Частина 16. Рубін. У крові моїй твої кольори.
Обираючи між наукою і магією, я завжди стану на бік науки. Якщо явище можна описати формулою, виміряти, зважити, то краще зайнятися безпосередніми вимірюваннями, а не шукати друге і третє дно. Якщо скло плавиться за 600 градусів, то хоч молися, хоч ворожки, хоч танцюй довкола нього, воно не розм'якне за 400. Ну, хіба додати окіс заліза. Але до одного місця такі маніпуляції. Як казала бабина сестра, покрасить і вибросить. Проте існує кридяне коло, за яке не заступила наука. Щось таке, чию присутність ми визнаємо, але як його класифікувати і тим більше як цим керувати, незрозуміло. Щасливий випадок, удача, збіг обставин, доля – називайте як завгодно. Якщо ти стоїш під стелею і на голову падає цеглина, то згідно з усіма законами динаміки тобі гаплик. Але яка сила затримала тебе в цій точці в даний момент, а не змусила відійти на півметра вбік? Фізика скаже чому? Та хто скаже чому я? Адже є люди як люди, у яких усе просто. Дім, робота, сім'я, малі діти, малі клопоти, великі діти, великі проблеми. І все в них на своєму місці. І дачка, і гараж, і відпустка в липні. І ти дивишся на них і тільки зітхаєш. Ну чому я так не можу? Скільки разів зарікаєшся, опускаєш очі, відходиш у бік, не втручаєшся, уникаєш конфліктів, але все одно десь у світі відбувається битва добра зі злом. І від цієї битви репає земля, і розлам завжди проходить у тебе під ногами. Як не крути, як не відкладай рішення, а земля роз'їжджається, і ти зависаєш у шпагаті над прірвою. І всі довкола повертають голови і чекають, а ну на яку сторону стрибнеш? До кінця історії лишилося небагато. Знову і знову, згадуючи, як усе було, я ставлю собі запитання. А де та точка, у якій ще можна було переграти? Де те останнє роздоріжжя, на якому ми могли повернути ліворуч, а не перти плугом попри знаки? І щоразу повертаюся в цей день. У холодильнику зяяла діра. Нерівні краї загорнулися, і промінь ліхтарика вихоплював осколок, який припаявся до стінки. Під ногами рипіло бите скло. Згори лилася вода, а замість кухонного куточка громадилася арматура і шматки бетону. «Привіт! Можеш приїхати? До вас прильот!» Голос у слухавці був у міру схвильованим. Таким голосом до війни дзвонили сусіди по дачі. «Альо, Івановна, прийдіть гляньте, хтось по вашому участку лазить». Я тихенько піднялася, щоб не розбудити Ромчика з Тетяною, і вийшла на двір. Борисович іще вчора десь повіявся, то ми ночували втрьох. То була найтемніша пора серпневої ночі, саме за годину перед світанком, коли і так сліпі очі взагалі не бачать. Я закурила на дворі, вдихаючи запах диму разом із ароматами ночі, яблук, прілої трави та тяжкого духу немитого тіла. Напередодні ми перебралися до Ромчика. Його хата лишилася єдиною обжитою на кутку. Сусіди зліва і справа зникли, і нам здалося, що це буде вигідна конспіративна квартира на пару днів. Чому на пару днів? Тому що звідкись узялася і укріпилася думка, що до Дня Незалежності Донецьк буде відбито. На чому базувалася ця впевненість, хто запустив таку чутку, невідомо, але я весь час ловила себе на тому, що планую майбутнє до незалежності та після. Ми чекали цього дня, як дитина чекає Святого Миколая, хоч і не ділиться своїми надіями. На словах кожен із нас визнавав, що треба їхати. І тим не менше ми не виїжджали, ми кружляли, як вампіри на припоні, не в силах відійти від свого склепу. Я особисто не мала сил на переїзд,
Було відчуття, що не витримаю дороги. Відстань до Києва і взагалі на материк здавалася нездоланною, як до місяця. Роман категорично відкидав ідею евакуації, як і всі інші пропозиції. І з ним стало нестерпно тяжко. Він прямим текстом посилав і мене, і хлопців, як тільки ми заговорювали про його постійний кашель, що треба звернутися до лікаря, і вперто смалив одну цигарку за іншою, шаленими темпами викурюючи наш запас тютюну. Танька проводила дні і ночі в туалеті, страждаючи від жорсткого токсикозу. У короткі хвилини просвітлення вона закидала щось у рота, випивала води і знову згиналася над відром. «Я стільки не їм, скільки ригаю. Звідки воно береться?» Борисович десь діставав лимони, бо тільки з лимоном у роті вона могла перепочити. Навіть засинала із долькою в зубах, вимагаючи, щоб її пристрелили. Як би нам із Борисовичем не хотілося її вивести, ми не уявляли, як це технічно зробити. Під наркозом? З бабою зв'язку не було, але один раз я сходила її провідати. У Ромчика на горищі ми знайшли старий туристичний примус іще з радянських часів і трохи керосину. Я віднесла його пенсіонерам. Ольга Іванівна вправно розкочегарила цю приспособу і навіть закип'ятила чайник. Баби на диво добре обжилися у своєму погребі і теж відмовлялися рушати з місця. І от тепер прильот у квартиру. Як же недоречно. Взагалі-то Бог із нею, там нічого путнього не лишилося. Паспорт і карточки при мені, рюкзак, ноут. Коти. Як я забула про котів. Там же коти. Сусідка їх годує. Дідько, чорт, чорт, чорт. Я нікого не розбудила і не лишила записки, бо одній набагато легше проскочити по місту. Вислизнула з двору і побігла, пригинаючись попід парканами. Тут головне не впасти і ноги не підвернути. Іду, під носа молитву читаю своїми словами. Щось типу «спаси і сохрани», і «не доведи, і відведи». Після контузії я почала забувати прості речі. Наприклад, 2 дні згадувала, як буде кетчуп. І з молитвами те саме. Не можу проговорити «Отче наш», усе збиваюся. Там у кінці є слова «Твоя сила і воля, і царство небесне». Чи нема? Я не відразу зайшла в дім. Півгодини постояла між гаражами. Вночі тут горіло. Вигоріла наша квартира і квартира над нами. Основний удар прийшовся між під'їздами, так що наша кухня злилася із сусідською. Фронтальна стіна відпала, і тепер з вулиці видно червону плитку на стінах. У сусідів кухня в червоно-чорних тонах, із золотою фурнітурою. Вони страх як пишалися своїм євроремонтом, брали кредит на техніку, на плазму і німецький холодильник, у якому лід можна б добувати, не відкриваючи дверцят. У процесі ремонту ходили до мене радитися по дизайну, приносили розкладки з кольоропробами, я щось пропонувала, вони робили точно навпаки. Потім знову приходили, а табуретки краще чи стільці? А барну стійку? А арку? Зрештою знесли несучі стіни у хрущовці, об'єднали кухню з вітальнею і коридором, у спальні встановили сауну. Будинкова проводка сауну не витягувала, і коли Толік після зміни йшов купатися, світло вибивало по всьому стояку. Зрештою я наважилася зайти досередини, хоч би сходи не обвалилися. Усе довкола вкрито пилюкою, стіни пішли тріщинами, але двері на місці. Так дивно повертати ключ, знаючи, що квартири за дверима більше нема. Переступаю через гори сміття, усе, що колись було нашим із бабою майном, за одну мить перетворилося на купу мотлуху. У маленьку кімнату вхід завалений, у великий впала перегородка, вибухова хвиля розтрощила меблі, розкидала паркет і батареї.
Що не зламалося, те згоріло. Розумію, ніхто б не вижив, ця хата стала могилою для 7 котів, і тільки за щасливим збігом обставин ми до них не приєдналися. Мені тут навіть на пам'ять узяти нічого, тому розвертаюся і сивію. Прямо за мною стоїть кицька Бася, одна з наших підопічних. Білосніжна сіамка, із якою ми так і не знайшли спільної мови. Вона не їла мою кашу, і спеціально для неї доводилося відкривати консерви з дефіцитним паштетом. Лоточок для Басі був окремий, кицька не ходила у спільний туалет, і на руки жодного разу не далася, випускала кіхті на всі спроби себе погладити. Ось так я вперше в житті побачила привида. «Бася!» У роті пересохло, занімілі губи ледве ворушилися. «Я не хотіла, щоб так вийшло. Ти прости мені!» Привид підійшов ближче і потерся об мою ногу. «Няв!» Я сіла на підлогу і заплакала. Той день був аномально спекотним навіть для цього літа. 8 ранку, а в тіні більше як 30. Я ледве волочила ноги, обливаючись потом, а кішка на руках гріла, ніби розпечена буржуйка. І в місці, де її тільце доторкалося мого, назрівав термічний опік. Басьчин розкішний хвіст перетворився на сіру ганчірку і звисав майже до колін. Я була як пані з горностаєм, да Вінчі. Кицька успішно імітувала тушку для відлову бліг, а я утримувала вираз обличчя, яким славилися жіночі портрети великого майстра. Ми не зайшли до сусідів, я нікого не хотіла бачити. Зараз чим далі від людей, тим безпечніше. Ми акуратно спустилися сходами, беззвучно переступаючи на кінчиках пальців, щоб уся конструкція не завалилася. Тихенько відчиняю двері і на виході стикаюся з Людмилою. Люді щось знадобилося у домі, і вона завмерла з піднятою рукою, коли нас побачила. У мене не було настрою вітатися, ледве кивнула головою і пішла собі. Повертаючи за ріг, озирнулася. Жінка стоїть нерухомо з піднятою рукою, ніби благословляючи нас у спину. Напевно, не одна я сьогодні зіткнулася з привидами. Хоча мені до стобіса набридло амплуа ожилої покійниці, почуваюся, як в тому анекдоті про Гуцула та його тещу. «Мамо, ви нині упокоїтеся чи ні?» Дорога назад зайняла кілька годин. Здавалося, я бреду по пустелі, переставляючи ноги по коліна в піску, а потрібна вулиця все не починалася. Раніше до війни я б спокійно попросила води в одному з цих подвір'їв, але нині про це не було мови. Ось таким треба зображати апокаліпсис, не індустріальні руїни, не картини повені чи страшних пожарищ, а спорожнілий приватний сектор на околицях Донецька. Район не просто помирав, він розчинявся, як пісок у воді, зникав із мапи буття цілими вулицями. Тут усе руйнувалося, ніби будинки були великими китовими тушами, котрі винесло на берег на поталу сонцю та стерв'ятникам. Ось господарі виїжджають уночі або рано вранці. Уже до обіду вікна в хаті будуть вибиті, а за парканом з'являться купи сміття. Стихійне звалище на чиємусь обійсті – це відмашка, чорна мітка, що вже можна. У той же вечір дім розкривають як консервну бляшанку. Спочатку йдуть із тачками найближчі сусіди, ті, з ким усе життя родичалися, пили на свята і хрестили дітей. Виносять одяг, техніку і з м'ясом вивертають змішувачі та розетки. Якщо є, скручують кондиціонери. Або ж їх випереджають організовані бригади мародерів. Ті підганяють вантажівку і вивозять усе, аж до дверних і віконних блоків, знімають залізо з даху. І довершують руйнування мисливці за металом, які виривають арматуру зі стін і парканів, знімають старий лінолеум і паркет, зрізають листи гіпсокартону, підбирають усе, що має найменшу цінність. 3 дні,
максимум тиждень, і від чийогось родинного гнізда лишається голий кістяк. Але й це ще не кінець. Кінець настає, коли в такому пограбованому будинку роблять туалет. Я не маю пояснення цьому акту, але в кожній кімнаті буде насрано. Чому? Навіщо? Відходок вже у дворі. Ну йди туди зі своїми потребами. Ні, хтось обов'язково випорожниться на кухні. Постріли я почула здалеку, метрів за 500. Короткі автоматні черги, серіями по 6-8 набоїв. І з першим пострілом віднялися ноги, не в хімерному переносному значенні, а у прямому, коли коліна раптом просідають більше, ніж ти звикла, і хода робиться нестійкою, як у п'яної. Так, припадаючи до землі і тримаючись за паркани, я пошкандибала до Ромчикового двору. Спаси і сохрани, і відведи. Це ж не в нас, тільки не в нас, не наші, я прошу тебе. Я бігла, неслася через цей останній провулок зі швидкістю підбитої черепахи, думаючи, чи не краще впасти на живіт і повсти на ліктях, так буде швидше. Коли я нарешті дійшла, біля дому було порожньо, і хвиля полегшення накрила золотим туманом. Дякувати Богу в милості твоїй, здалося. Примарилося, луною принесло з іншого кутка, і я повірила з переляку. Треба нерви лікувати, от прямо завтра їхати до лікаря, хай щось виписує. Розтискаю руки, і напівпридушена кицька падає на землю. Ти вже вибач, маленька, зараз я води винесу, почекай хвилину. Прочиняю хвіртку, у Ромчика дім-фортеця, з вулиці нічого не видно, 2-метровий паркан заріс плющем, і впираюсь поглядом у тіло на порозі. Як загіпнотизована, підходжу ближче, хоча голос у голові над загривком у вусі заходиться криком: «Тікай, дурепа, тікай!» Роман лежить обличчям униз. Права рука викинута вперед у судомній спробі кудись дотягнутися. Біля нього немає зброї, але ганок, усіяний гільзами, їх тут десятки. Несвідомо шукаю очима коляску, але її також не видно. Так, ніби сталося диво. Сліпі прозріли, глухі почули, а неходячий інвалід прийшов своїми ногами. Тіло прошило кулями. Голова, спина, ноги, і навіть не треба нахилятися, щоб зафіксувати смерть. І тут я чую шум. У самому будинку, там хтось є. Тихенько, силою думки відчиняю двері і прослизаю всередину. Згинаюсь у 3 погибелі і перебігаю по коридору до хазяйської спальні. Там коридор робить різкий поворот. Ромчик іще сміявся, що мамка спеціально закомандувала, щоб батя п'яним не міг зайти. Заглядаю за ріг і все бачу. Їх було 3. 3 здорових бугаїв у жаб'ячій уніформі та кірзових чоботях. Цими чобітьми вони зосереджено місили жінку, яка лежала перед ними. Вони важко хекали, і хекання накладалося на тріск зламаних кісток і мокре чавкання. Від Тетяни майже нічого не лишилося, і я себе заспокоюю тим, що вона була мертва, коли я зробила те, що зробила. Я дістала з кишені гранату, висмикнула кільце і пожбурила в кімнату, прямо під ноги тим 3. Опала курява і запанувала тиша. Тиша була в моїх вухах, тиша в голові. Нічого не порушувало тишу, жодного стороннього звуку. Я зайшла у спальню і подумала, як це тепер прибирати, і що треба відділити Тетяну від іншого м'яса, бо недобре, коли вони лежатимуть в одній могилі. І тут подзвонив Борисович. «Доця, привіт! Ти вибач, дитино, але у мене дуже мало часу. Я дзвоню попрощатися». «Де ви?» «Я на Териконі. Я тут у розвідці був. Поїхав дещо перевірити. Я знайшов їхні склади, доця. Тут снаряди і вибухівка. 1000 штабелів».
Його голос переривався. У трубці чулися сторонні шуми. До війни я б сказала, що це ляскання батога по воді або салют, а зараз ні, звичайно. У вас стріляють? Нічого, не страшно. Вони бояться у повну силу. Тут усе знесе. Ти не перебивай, добре? Я координати нашим передав. Тут зараз прильот буде по моїй наводці. Я не встигну сказати. Говоріть, Борисович. Ти Таньку мою не кинь, добре? Подбай про неї з малим, я тебе прошу. Я не зміг до неї додзвонитися. Ти скажи, що я сильно її люблю, і що мені дуже жалко, і якщо зможу, я все одно буду з ними, хоч ангелом, хоч ким, але проб'юся. Хай тільки не плаче дуже, хай живе і буде щаслива. Скажи їй, що таких, як вона, на світі нема, і що я ні про що не жалію. Не кину, я обіцяю. Кров з-під Тані перестала текти і почала загусати. У калюжі лежала кругла цибулина. Я простягнула руку підняти, і тільки тоді зрозуміла, що це вибите око. І Роману передай, повинися від мене. Доця, це мій страшний гріх, я кожен день себе казнив. Це ж я його тоді внизу вдарив, це моя вина. Я такий дурний був, тільки як плем'яш загинув, от тоді наче очі відкрилися. Скажи йому, що тільки одне я б хотів у житті змінити – ось цю підлість мою. Не було хвилини, щоб я не каявся через це. Він пробачив вас, Борисовичу. Він коло мене все чує. Він вас пробачає. Правда? Синочка, ти прости мене, старого дурака. І ти, доця, я ж знаю про мамку твою. Я знаю, що там. Це був не вибух. Це було щось таке, чому немає слів у людській мові. На десятки кілометрів зметнулася й опала земля. Над містом піднявся атомний гриб, і по всіх російських сайтах того дня написали, що Україна підірвала під Донецьком атомну бомбу. Багряною загравою накрило півнеба. Почалася канонада дрібніших розривів. Це детонували боєприпаси, які не підірвалися від першого влучання. Горіли цистерни з мазутом, зайнялися сотні кострищ. Білий день заступила ніч, а на голови все падав і падав червоний попіл. Аутро. Жіночко, що ви мені тут кіна граєте? Це неможливо. Я ще раз вам повторюю, я не можу відпустити з вами неповнолітню пацієнтку. Ми за неї відповідаємо. Ми сиділи втрьох у кабінеті головного лікаря з високими царськими стелями та вікнами. Лікарка, жіночка середнього віку з рубінами у вухах, вочевидь хотіла мене здихатися. Її можна зрозуміти. Я 3 дні не милася. Штани, берці і камуфляжний рюкзак вкрилися шаром пилу. Із бокової кишені рюкзака виглядала кицька. «Аню, у тебе є речі?» – запитала я мовчазну дівчину, яка впродовж розмови не сказала жодного слова. Та кивнула. «Ну то йди збирайся, а ми поговоримо з пані Софією». Аня так само тихо вийшла. Я дочекалася, доки за нею причиняться тяжкі дубові двері, що не пропускали з коридору жодного звуку, і повернулася до лікарки. «Послухайте, ви в силу професії мусите розбиратися в людях. Давайте я вам коротко розповім, чому я тут і що маю до цієї дитини, і ми ухвалимо рішення. Попереджаю, у мене дуже мало часу». «Нічого, я коротко. Отже, я познайомилася з Анею до того, як зустріла її маму. Це було так. У будинку не знайшлося лопати, тому я нарізала землю ножем і виймала відром. Це тривало довго, до пізньої ночі. В одну могилу я поклала наших, а потім відійшла на інший кінець городу
і викопала яму для тих 3. Я зібрала у домі всі рештки, які знайшла: фаланги пальців, уламки кісток, волосся, все, що було. Але перед тим я обшукала їхні кишені та спалила документи. Яма вийшла не дуже глибокою, не більше як 1 метр глибиною, і мені довелося утрамбувати їх ногами, щоб помістилися. Я засипала землею і притоптала, щоб і горбочка не лишилося. А потім повернулася до своїх. Я не хотіла їх просто так закопувати, без жодного слова, це неправильно. Тож набрала в колодязі води і вмилася над могилою, змила руки, прочитала молитву замість священика і освятила землю. Там немає ні хреста, ні знаку, але я пам'ятаю, де вони лежать, і колись покажу дитині. Я пообіцяла подбати про цю дівчинку, стоячи над тілом її матері. То ви мені скажіть, будь ласка, яким чином ви зможете мені завадити? Лікарка думала, я її не підганяла. Відверто кажучи, ця розмова була чисто формальністю. У мене в кишені лежали 2 квитки на потяг, і ще сьогодні ми заночуємо в Києві. Із вікна головлікаря відкривався чудовий вид на столітній панський парк. Доріжки потопали у жовтому листі, і мені хотілося розкинути руки і впасти спиною назад, прямо на ці осінні кучугури. Але що ж ви будете робити? Що? За нас не хвилюйтеся. Будемо жити. Листя під ногами шурхотіло саме так, як я собі уявляла. Ми пішли навпростець через парк, провалюючись по коліна у крихку вохру і багрянець, лишаючи за спиною 2 широкі колії. Ну, мала, не відставай. Я подала руку, і худенька долоня довірливо простяглася у відповідь. Давай іще погуляємо, а? У нас є трохи часу. Можемо на піцу зайти. А потім задзвонив телефон. Я глянула на екран і впізнала номер. 1 абонент з'явився на зв'язку. Так, насамперед ми будемо жити. 1 вересня 2017, 23 грудня 2018 року.